Габріель Гарсія Маркес. 100 років самотності. Роман. Переклад з іспанської Петра Соколовського. Читає Галина Долгозвяга. Колись, через багато років, полковник Ауреліано Буендіа, стоячи біля стіни перед загоном, що мав розстріляти його, згадає той давній вечір, коли батько взяв його з собою подивитися на лід. Макондо було тоді ще невеличким селом, на якісь 2 десятки ліплянок із глини та бамбука на березі річки, що стрімко несла свої чисті води ложем з відполірованих каменюк, білих та здоровенних, мов доісторичні яйця. Світ був іще такий незвіданий, що багатьом речам бракувало назв, і на них доводилося просто вказувати пальцем. Щороку в березні край села напинало свої халабуди обірване циганське плем'я, і під пронизливі звуки свищиків та гуркіт бубенів оповіщало всіх про нові наукові відкриття. Першого разу вони принесли з собою магніт. Огрядний циган з дикою бородою і тонкими скарлюченими, мов пташині лапки, пальцями, котрий назвався Мелькіадесом, приголомшив усіх, показавши оте, як він сам сказав, 8 чудо світу, створене вченими алхіміками Македонії. Він ходив від хатини до хатини, тримаючи в руках 2 металеві бруски, і люди, переймаючись жахом, бачили, як казанки, тази, обценьки та жаровні підхоплювалися зі своїх місць, а цвяхи й шурупи відчайдушно силкувалися видертись із дощок, які аж тріщали від їхніх зусиль. Загублені хтозна коли речі з'являлися раптом саме там, де їх доти найбільше шукали, і безладним гуртом волоклися за чарівними брусками Мелькіадеса. Речі теж по-своєму живі, з різким акцентом проголошував циган. Треба тільки вміти розбудити їхню душу. Хосе Аркадіо Буендіа, чия буйна уява сягала не тільки далі спроможностей творчого генія природи, а й ген за межі чудес і чарів, подумав собі, що це досі пусте наукове відкриття можна використати для добування золота із земних надр. Мелькіадес – чесна людина, застерій його. Для цього магніт не годиться. Але Хосе Аркадіо Буендіа тоді ще не вірив у чесність циган, тож віддав за магнітні бруски мула і кількох козенят. Урсула Ігуаран, його дружина, яка розраховувала на цю худібку, щоб хоч трохи підняти занепалий добробут родини, марно намагалася відрадити його. «Невдовзі у нас буде стільки золота, хоч підлогу мости», – відповідав їй чоловік. Кілька місяців він уперто намагався справдити свою обіцянку. 5 за 5 обстежував усі околиці, ба навіть річкове дно, носячи з собою оті 2 залізні бруски і знай голосно вигукуючи закляття, що його навчив Мелькіадес. Однак єдине, що йому вталанило видобути з-під землі, це геть укритий рижею обладунок 15-го сторіччя, який при ударі гучно відлунював із середини, мов великий сухий гарбуз, наповнений камінцями. Коли Хосе Аркадіо Буендіа та 4 односельців, що супроводили його в цій експедиції, врешті розібрали обладунок, то знайшли всередині скам'янілий кістяк, а в нього на шиї мідний медальйон з пасмом жіночого волосся. У березні цигани прийшли знову. Цього разу вони принесли з собою підзорну трубу, а також лінзу з добрий бубон завбільшки, і оголосили, що це останні винаходи амстердамських євреїв. Трубу вони поставили перед шатром, а в найдальшому кінці вулиці посадовили циганку. За 5 реалів можна було заглянути в трубу і побачити циганку ніби на досяг руки. «Наука знищила відстані», – проголошував
Мелькіадес. Незабаром, не виходячи з дому, можна буде бачити все, що діється будь-де в світі. А потім, якось у обідню пору, цигани показали незвичайне видовище з допомогою велетенської лінзи. Поклали посеред вулиці оберемок сухої трави і, навівши на неї лінзою сонячні промені, підпалили. Хосе Аркадіо Буендіа, який ще не заспокоївся гаразд після невдачі з магнітами, миттю загорівся ідеєю застосувати цей винахід як бойову зброю. Мелькіадес і цього разу намагався відраяти його. Однак, зрештою, погодився обміняти лінзу на 2 магнітні бруски та ще 3 золоті монети. Урсула гірко плакала, адже ці гроші було взято зі скриньки з старовинними дублонами, що їх Урсулин батько назбирав за все своє життя у злиднях. Вона тримала золото під ліжком, дожидаючи нагоди вкласти у справді прибуткове діло. Хосе Аркадіо Буендіа і не думав її втішати. Він поринув з головою в свої випробування нової зброї і провадив досліди з самозреченням справжнього вченого, ба навіть ризикуючи власним життям. Намагаючись довести, що лінзу можна успішно застосувати проти ворожого війська, він підставив під сфокусований пучок сонячних променів своє тіло і дістав опіки, які перетворились на виразки й довго не гоїлися. Він уже був би підпалив і власний будинок, якби проти цього рішуче не виступила дружина, вкрай налякана таким небезпечним наміром. Чимало годин провів у своїй кімнаті Хосе Аркадіо Буендіа, обмірковуючи стратегічні можливості найновішої зброї, і навіть написав посібник щодо її застосування, з гідною подиву ясністю викладу і непереборною силою аргументації. Цей посібник разом із доданими до нього численними описами проведених дослідів і кількома аркушами пояснювальних креслень було надіслано властям через гінця, який перейшов гірський хребет, блукав серед непрохідних боліт, плив бурхливими річками, зазнавав постійної небезпеки бути розірваним дикими звірами, померти від туги чи загинути від чуми, аж поки добувся до поштового тракту. Хоча дістатися до столиці за тих часів було майже неможливо, Хосе Аркадіо Буендіа обіцяв вирушити в дорогу на перший виклик властей, щоб показати воєначальникам наочно, як діє його винахід, ба навіть особисто навчити їх складного мистецтва сонячної війни. Кілька років він чекав відповіді. Врешті, стомившись від чекання, поскаржився Мелькіадесові на нову невдачу, і тоді циган у найпереконливіший спосіб довів йому свою чесність. Забрав лінзу, повернув дублони та ще й подарував кілька португальських мореплавних карт і різні навігаційні прилади. Мелькіадес власноруч написав стислий виклад праць ченця Германа і залишив його Хосе Аркадіо Буендіа, щоб той навчився послуговуватись астролябією, бусоллю і сектантом. Довгі місяці дощової пори Хосе Аркадіо Буендіа просидів, зачинившись у маленькій кімнатці, що її він сам обладнав у глибині будинку, і де ніхто не заважав його дослідам. Геть занедбавши свої домашні обов'язки, він цілісінькі ночі проводив на подвір'ї, спостерігаючи за рухом зірок, а якогось дня мало не зазнав сонячного удару, намагаючись знайти точний спосіб, як визначати зеніт. Коли він навчився досконало послуговуватися приладами, то склав собі таке точне уявлення про простір, що міг тепер плавати незнайомими морями, навідуватись на незаселені землі і зав'язувати взаємини з дивовижними істотами, не виходячи зі свого кабінету. Саме тоді він набув звички розмовляти сам із собою, гуляючи оселею і не звертаючи ні на кого уваги. Тим часом, як Урсула і діти гнули спини в полі, пораючись коло бананів і маланги, маніоку і ямсу, ауями й баклажанів. Та невдовзі його бурхлива діяльність зненацька урвалась, і її заступив якийсь чудний стан. Кілька днів він був ніби зачарований. Знай, щось стиха бурмотів, роблячи дивні здогади, і аж сам собі не йняв віри,
що до такого додумався. І врешті, одного грудневого дня, у вівторок, за обідом, нараз відкинув усі свої болючі сумніви. До кінця своїх днів пам'ятатимуть діти, з яким урочистим, ба навіть величним виглядом їхній батько сів на чільне місце за столом і, тремтячи, немов від пропасниці, змучений довгим неспанням та збудженою уявою, оголосив їм своє відкриття. Земля кругла, як помаранча. Урсулі ввірвався терпець. «Якщо ти маєш отут здуріти, то дурій сам», – закричала вона, – «але не смій забивати дітям голови циганськими вигадками». Хосе Аркадіо Буендіа зостався незворушним і не дав себе залякати, коли дружина, знавіснівши в нападі гніву, брязнула в підлогу астролябією. Він змайстрував собі нову. Зібрав у своїй кімнатці всіх чоловіків села і довів їм, посилаючись на теорії, яких ніхто з присутніх так і не второпав, що коли плисти на схід, то врешті повернеться до місця, з якого виплив. Всі односельці не мали жодного сумніву, що Хосе Аркадіо Буендіа схибнувся. Та ось з'явився Мелькіадес і все поставив на свої місця. Він привселюдно уславив розум цього чоловіка, котрий шляхом самих тільки астрономічних спостережень дійшов теоретичного висновку, давно підтвердженого практикою, хоча ще й невідомого жителям Макондо, і на знак свого захоплення зробив Хосе Аркадію Буендіа подарунок, якому випало справити вирішальний вплив на подальшу долю села. Це було устаткування для астрономічної лабораторії. На той час Мелькіадес напрочуд швидко постарів. Коли він уперше з'явився в селі, то видавався ровесником Хосе Аркадіо Буендіа. Однак той усе ще зберігав свою незвичайну силу. Йому було за іграшки звалити коня, вхопивши його за вуха. Тим часом, як цигана, неначе роз'їдала зсередини якась чіпка недуга. Насправді, то був наслідок багатьох і до того ж рідкісних хвороб, які він часто підхоплював, безперестану блукаючи по світу. Як він сам розповів Хосе Аркадіо Буендіа, допомагаючи йому обладнувати лабораторію, смерть усюди ходить за ним, наступаючи йому на п'яти, однак усе ще не наважується доконати його. Він спромігся вирятуватись із усіх лих і катастроф, які терзали людство. Зостався живий, перехворівши пелагрою, Персії, цингою на Малайському архіпелазі, проказою в Олександрії, берібері в Японії, бубонною чумою на Мадагаскарі, пережив землетрус на Сицилії та корабельну аварію в Магеллановій протоці, де загинуло безліч людей. Цей дивовижний індивід, який запевняв, ніби йому відомі таємниці Нострадамуса, був похмурим на вигляд чоловіком, оповитим невеселою славою, чиї азіатські очі ніби бачили зворотний бік усіх речей. Він носив велике чорне сомбреро, широкими, мов розгорнені воронові крила крисами, і оксамитовий жилет, укритий патиною віковічної плісняви. Та попри всю свою неосяжну мудрість і ореол таємничості, Мелькіадес був створений з людської плоті, вага якої тримала його при землі у вічному полоні великих і малих прикрощів та клопотів повсякденного життя. Він скаржився на старечі немочі, страждав через дрібні грошові напасті і вже віддавна перестав сміятися, бо від цинги в нього повипадали всі зуби. Хосе Аркадіо Буендіа вважав, що саме в той задушливий полудень, коли Мелькіадес розкрив йому свої таємниці, і народилась їхня велика дружба. Дітей вразили фантастичні розповіді цигана. А Ореліано, котрому було тоді ще найбільше 5 років, на все життя запам'ятає, як той сидів перед ними, чітко вирізняючись на тлі сліпучого прямокутника вікна. Його низький, подібний до органних звуків голос ніби осявав найтемніші закутки уяви, а його скронями спливав піт, мов розтоплений спекою жир. Хосе Аркадіо, старший брат Ауреліано, розповість про цей чудовий образ усім своїм нащадкам.
На Урсулу, навпаки, відвідини цигана справили найгірше враження. Вона зайшла до кімнати саме тієї миті, коли Мелькіадес ненароком розбив слоїк із сулемою. «Це запах диявола», – мовила вона. «Та що ви», – заперечив Мелькіадес, – «адже відомо, що від диявола тхне сіркою, а тут тільки трошки сулеми». І таким самим повчальним тоном він прочитав цілу наукову лекцію про диявольські властивості цинобри. Та Урсула не схотіла слухати і повела дітей молитися. Віднині цей їдкий запах назавжди буде пов'язаний в її спогадах з Мелькіадесом. Примітивна лабораторія складалась, якщо не рахувати численних каструль, лійок, реторт, фільтрів і сит, із звичайного горна, скляної колби з довгою тонкою шийкою, подоби філософського яйця, та дистилятора, спорудженого самими циганами за новітніми описами перегонного куба з 3 відводами, яким послуговувалась юдейська Марія. Крім усіх цих речей, Мелькіадес іще дав Хосе Аркадіо Буендіа зразки 7 металів, які відповідали 7 планетам. Формули Мойсея і Зосими для подвоєння кількості золота, а також нотатки і креслення з царини великого магістерію, за допомогою яких той, хто зуміє витлумачити їх, зможе виготовити філософський камінь. Спокушений простотою формул подвоєння золота, Хосе Аркадіо Буендіа кілька тижнів улещував Урсулу, щоб вона дозволила йому взяти ще трохи старовинних монет із скриньки і збільшити їх у стільки разів, наскільки частину дасться розділити ртуть. Урсула, як завжди, поступилася перед несхитною наполегливістю чоловіка. Хосе Аркадіо Буендіа вкинув 30 дублонів у каструлю і розтопив їх разом з аурипігментом, мідними стружками, ртуттю і свинцем. Потому вилив цю суміш у казанок із рициновою олією і кип'ятив на сильному вогні доти, доки утворився густий смердючий сироп, більше схожий на звичайнісіньку патоку, аніж на подвоєне золото. Після відчайдушних і ризикованих спроб дистиляції, переплавлення 7 планетарними металами, обробки герметичною ртуттю і купоросом, повторюваного кип'ятінням в свинячому смальці, оскільки не було редькової олії, від коштовної урсудиної спадщини зосталися самі тільки горілі вишкварки, що їх годі було відшкребти від дна казанка. Коли цигани вернулись, Урсула вже підбила проти них усе село. Та цікавість здолала страх. Цього разу цигани пройшли вулицею під оглушливий шум найрізноманітніших музичних інструментів, а їхній оповісник оголошував, що буде показано найзвичайніше відкриття назіанців. І люди посунули до циганського шатра, де, заплативши по 1 центаву за вхід, побачили Мелькіадеса, але вже помолоділого, здорового, без зморщок, з новими блискучими зубами. Ті, що запам'ятали його беззубі, понівечені цингою ясна, запалі щоки та поморщені губи, вжахнулися, здрівши незаперечний доказ надприродної могутності цигана. Жах перейшов у паніку, коли Мелькіадес вийняв із рота цілісінькі здорові зуби разом з яснами і на якусь коротку мить знов, перетворившись у всіма раніше знаного старезного діда, показав їх глядачам, а тоді вставив назад і всміхнувся в повному розквіті своєї відновленої молодості. Навіть сам Хосе Аркадіо Буендіа спершу був подумав, що Мелькіадес переступив визначену людині межу пізнання. Але коли циган віч-навіч пояснив йому, як зроблено вставні зуби, то Буендіа відчув велику полегкість і посміявся від усієї душі. Ця річ видалась йому такою простою і такою незвичною водночас, що вже назавтра він геть утратив будь-який інтерес до своїх дослідів з алхімії. Засмутився, став невчасно їсти і зранку до вечора тинявся без діла по господі. В світі відбуваються неймовірні речі,
скаржився він Урсулі. Зовсім поряд, по той бік річки, є безліч найрізноманітніших чарівних пристроїв, а ми тут і далі животіємо, як останні невігласи. Ті, хто знав його з часів заснування Макондо, дивувались, як він змінився під впливом Мелкіадеса. На початку Хосе Аркадіо Буендія, мов той молодий патріарх, давав поради, як сіяти, виховувати дітей, вирощувати худобу і допомагав кожному, не цураючись фізичної праці, аби тільки гарно йшли справи в громаді. А що тоді господа Буендія була найкраща в селі, то інші намагались устаткувати свої на її образ і подобу. Будинок мав велику світлу кімнату, їдальню у вигляді тераси, прикрашену вазонами з яскравими квітами, 2 спальні, в патіо красувався велетенський каштан, поряд розкинулося старанно оброблене поле, стояла обора для худоби, де в мирі й злагоді жили кози, свині та кури. І лише бойових півнів не тримали ні в цьому господарстві, ні в усьому селі. Урсула була до пари своєму роботящому чоловікові. Ця діяльна, розважлива, дрібненька жіночка з міцними нервами, яка навряд чи бодай раз заспівала за все своє життя, здавалося, була з ранньої до пізньої ночі відразу в усіх місцях, всюди супроводжувана легким шурхотом своїх накрохмалених спідниць із голландського полотна. Завдяки Урсулі Долівка небілені глиняні стіни та незграбні саморобні меблі завжди були охайні, а від старих скринь, де зберігалась одежа, линув слабкий запах альбааки. Хосе Аркадіо Буендія, найбільш тямущий чоловік у цьому селі, порадив розташувати будинки в такий спосіб, щоб кожному з сусідів було зручно ходити по воду до річки. І так розумно розпланував вулиці, що у спекотну пору дня кожній оселі діставалась однакова кількість сонячного проміння. Тож уже за кілька років Мокандо стало найчистішим і найвпорядкованішим селищем з усіх тих, які були відомі 300 його жителів. Це було справді щасливе селище, де доти нікому не переступило за 30 і де ще ніхто не помер. Від самого заснування села Хосе Аркадіо Буендія почав виготовляти сильця та клітки. І незабаром заселив іволгами, канарками, бджолоїдами і вільшанками не тільки свою власну, а й решту осель. Безперервні концерти сили селенної розмаїтого птаства стали такі оглушливі, що Урсула заліплювала собі вуха воском, боячись збожеволіти. Коли вперше з'явилося плем'я Мелкіадеса і почало продавати скляні кульки від головного болю, люди неабияк здивувались, як то цигани спромоглися знайти їхнє маленьке село, загублене серед просторів широчезної, досить таки заболоченої долини. І цигани пояснили, що просто йшли на пташиний спів. Та потяг до діяльності задля громадського добра тривав у Хосе Аркадіо Буендія недовго. Поступившись місцем магнітній лихоманці, астрономічним дослідженням, мріям про добування золота і бажанню пізнати чудеса світу. Спершу такий заповзятливий і охайний, Хосе Аркадіо Буендія помалу набув вигляду ледацюги. Одягався абияк, заріс бородою, що її Урсула ледь спромагалася сяк-так підчекрижити кухонним ножем. Багато хто вважав, що він утратив розум, ставши жертвою якихось чарів. Та навіть найбільш переконані в його безумстві кинули своє діло і родину і пішли за ним, коли він, завдавши на спину мішок із ручним знаряддям, попросив громаду допомогти йому прокласти стежку з Мокандо в край великих відкриттів. Хосе Аркадіо Буендія зовсім не знав географії околу. Знав тільки, що на сході здіймається неприступний гірський кряж, а далі, по той бік гір, лежить старовинне місто Ріоаччо, де колись у давнину, як розповідав його дід, перший Ауреліано Буендія, сер Френсіс Дрейк,
розважався, стріляючи з гармат по кайманах, яких потім за його наказом латали, набивали соломою і відправляли в дарунок королеві Єлизаветі. Замолоду Хосе Аркадіо Буендіа та інші чоловіки, всі зі своїми жінками, дітьми, худобою і всіляким добром перейшли цей кряж у пошуках виходу до моря та, зрештою, проблукавши 2 роки і 2 місяці, відмовилися від свого наміру. І щоб не повертатися назад, заснували Макондо. Через це дорога на схід його не цікавила, бо вела тільки в минуле. На півдні розкинулись болота, вкриті віковічним зеленим покривалом, і велика, мов світ, долина, яка, за свідченням циган, не мала кінця краю. На заході долина переходила в безмежний водний обшир, де жили китоподібні істоти з ніжною шкірою, головою і торсом жінки. Чарами своїх неймовірних грудей вони приводили до згуби мореплавців. Цигани пливли тими водами майже півроку, перше ніж дістатись до смуги твердої землі, якою проходили поштові мули. За розрахунками Хосе Аркадіо Буендіа, війти в спілкування з цивілізованим світом можна було тільки прямуючи на північ. Тож він забезпечив лопатами, мотиками, мачете та мисливською зброєю чоловіків, котрі разом з ним заснували Макондо, поклав у торбу свої навігаційні прилади та карти і відважно вирушив у цей ризикований похід. У перші дні вони не зустріли якихось значних перешкод. Спустилися кам'янистим берегом річки до місця, де кілька років перед тим знайшли старовинний обладунок, і стежкою між дикими помаранчевими деревами вступили до лісу. Наприкінці першого тижня вони вполювали оленя, засмажили його, але постановили з'їсти тільки половину, а решту засолити і лишити на наступні дні. Цим застережним заходом вони хотіли відсунути той час, коли знов доведеться харчуватися папугами, чиє синє м'ясо дуже відгонить мускусом. Понад 10 днів вони зовсім не бачили сонячного світла. Ґрунт зробився вологий і м'який, як вулканічний попіл. Рослинність ставала чимраз непролазніша, а крики птахів і пересварка мавп чулись усе далі і далі. Здавалося, ніби світ навіки поринув у тяжкий сум. Супутників Хосе Аркадіо Буендіа почали обсідати якісь невиразні прадавні спогади, коли вони опинились у цьому світі вологої німої тиші, подібному до раю перед первородним гріхом. Тут чоботи провалювались у глибокі ковбані, повні маслянистої паруючої рідоти, а мачете розрубували криваві риси та золотавих саламандр. Цілісінький тиждень, майже не розмовляючи між собою, брели вони вперед, як сновиди. Через цей світ скорботи, ледь осяювані слабенькими миготливими вогниками світлячків, задихаючись від давкого запаху крові. А повернути назад було годі. Стежка, яку вони прорубували, відразу зникала за ними під новою рослинністю, що виростала майже на очах. «Дарма», – казав Хосе Аркадіо Буендіа, – «головне – не згубити напряму». Не відводячи очей від компаса, він і далі вів своїх односельців до невидимої півночі, аж доки вони врешті вийшли з зачарованого лісу. Довкола стояла темна, беззоряна ніч, але пітьма була насичена новим, чистим повітрям. Виснажені довгим походом, люди почіпляли гамаки і вперше за 2 тижні глибоко і спокійно поснули. Попрокидалися, коли сонце вже добряче підбилося вгору, і позастигали з подиву. Просто перед ними, в тихому ранковому світлі, оточений папороттю й пальмами, білий і спорохнявілий, височив велетенський іспанський галеон. Він трохи нахилився на правий борт. Із зовсім цілих щогл, поміж оздоблених орхідеями снастей, звисало брудне шмаття вітрил, а корпус, укритий гладеньким панциром із закам'янілих черепашок і ніжним мохом, міцно врізався в твердий ґрунт. Уся ота споруда ніби займала якийсь свій окреслений простір, осередок самотності й забуття, куди було заказано вхід руйнівному часові та гомінким метушливим пташкам.
Тамуючи хвилювання, наші подорожні обстежили галеону зсередині і не знайшли нічого, крім густих квітучих заростів. Ця знахідка – знак того, що до моря зовсім близько, враз охолодила запал Хосе Аркадіо Буендія. Він розцінив, як злий жар своєї примхливої долі, те, що не знайшов моря давніше, коли справді шукав його ціною незлічених мук і злигоднів, а знайшов тепер, зовсім не шукаючи. Воно стало йому на дорозі нездоланною перешкодою. Через багато років полковник Ауреліано Буендія теж навідається в ці краї, де на той час уже буде прокладено поштовий шлях, і замість галеона побачить самий тільки обгорілий каркас посеред макового поля. І тільки тоді, пересвідчившись, що вся ця історія не була витвором уяви його батька, спитає себе, яким же це побитом галеон міг опинитися так далеко на суходолі? Але Хосе Аркадіо Буендія не став турбувати себе такими запитаннями, коли, помандрувавши ще 4 дні, за 12 кілометрів від галеона побачив море. Всі його мрії вмить розвіялися перед цим морем, пінявим, брудним, сірим, як попіл, і зовсім не вартим страждань та небезпек затіяної ним подорожі. «Чорт забирай!» – закричав він. «Макондо звідусіль оточене водою». Уявлення про Макондо, розміщене на півострові, протрималося досить довгий час завдяки дуже сумнівній карті, що її намалював Хосе Аркадіо Буендія, повернувшись зі своєї експедиції. Він накреслював її з люттю, навмисно перебільшуючи труднощі сполучення з зовнішнім світом, немовби, щоб покарати себе за такий нерозважливий вибір місця. «Ми повік нікуди звідси не виберемося», – гірко скаржився він Урсулі. «Отут і згниємо живцем, так і не пізнавши переваг науки». Ця тверда думка, яку він кілька місяців пережовував у своїй кімнатці лабораторії, привела його до рішення перенести Макондо в зручніше місце. Але цього разу Урсула випередила його, не давши здійснити божевільний задум. Тайкома, наполегливо, мов та мурашка, вона намовила жінок проти легкодумства чоловіків, що вже почали готуватися до переселення. Хосе Аркадіо Буендія не відав, коли саме і завдяки яким супротивним силам його плани заплутались у хащах усіляких зачепок, перешкоди, відмовок, поки зрештою перетворились у порожню, марну мрію. Урсула з невинним виглядом спостерігала за ним і навіть трохи пожаліла його, побачивши одного ранку, як він складає в скриньки свою лабораторію, бурмочучи свою маячню про переїзд. Вона не заважала йому спакуватися до кінця. Терпляче чекала, і поки він забивав скриньки та, вмочаючи щіточку для гоління в чорнило, надписував свої ініціали, не висловила йому жодного докору, хоч уже зрозуміла, слухаючи його нерозбірливе бурмотіння, що він знає, чоловіки села не підтримають його задуму. Тільки коли він заходився здійматись з завіс двері кімнати, Урсула зважилася спитати, навіщо він це робить. Він відповів їй не без гіркоти. «Ну, якщо ніхто не хоче йти, то підемо самі». Урсула залишилася спокійна. «Нікуди ми не підемо», – відказала вона. «Ми зостанемося тут, бо тут у нас народився син». «Але ж у нас тут досі ще ніхто не умер», – заперечив їй Хосе Аркадіо Буендія. «Людина не прив'язана до землі, в якій не поховано її небіжчика». Урсула мовила лагідно, однак рішуче. «Якщо мені треба буде вмерти, щоб ми залишилися тут, я помру». Хосе Аркадіо Буендія не повірив, що його дружина може бути такою непоступливою. Він спробував спокусити її чарами своєї фантазії, обіцяючи світ чудес, де досить тільки побризкати землю чарівними сполуками, як усе на ній починає родити за волею людини, де за безцінь можна купити найрізноманітніші ліки проти хвороб. Та Урсула залишалася байдужа до його провіщань. «Як ото тайнятися, знай ламаючи голову над своїми дурними вигадками. Узявся б краще за дітей», – відказала вона. «Ти тільки глянь, які вони занехаяні, кинуті на призволяще, мов ті цуценята». Хосе Аркадіо Буендія
сприйняв дружинині слова буквально. Глянув у вікно і побачив на залитому сонячним промінням полі двох босоногих дітлахів. Йому здалося, наче вони це тільки вродилися на світ, викликані Урсулиним закляттям. І тоді щось відбулося в нього всередині, щось таємниче, владне вирвало його з корінням із того часу, в якому він жив, і понесло вплав незвіданими водами спогадів. І поки Урсула мила підлогу в будинку, який вона це впевно знала, не залишить відтепер повік, Хосе Аркадіо Буендіа і далі здивовано споглядав своїх дітей. Врешті його очі затуманилися слізьми, він утер їх тильним боком долоні і глибоко, з покорою зітхнув. «Гаразд», – озвався він, – «скажи їм, нехай прийдуть і допоможуть мені повитягати речі зі скриньок». Старшенькому, Хосе Аркадіо, сповнилося вже 14. У нього була квадратна голова, кудлата чуприна і свавільна батькова вдача. Та хоч він був такий же силач і заповідався вирости таким же велетом, як і батько, було очевидно, що йому бракує батькової уяви. Він був зачатий і народився на світ під час важкого переходу через гори, перед заснуванням Макондо. Його батьки дякували Богові, пересвідчившись, що в дитини немає жодної тваринної ознаки. Ауреліано, першій людині, народженій в Макондо, мало сповнитись у березні 6 років. Цей був мовчазний і відлюдькуватий. Він плакав у материному лоні і народився з розплющеними очима. Поки різали пуповину, він крутив головою на всі боки, ніби вивчав речі в кімнаті, і розглядав довкола з цікавістю та без жодного страху. Потім, збайдужівши до тих, що підходили подивитися на нього, зосередив усю свою увагу на покрівлі з пальмового листя, яка, здавалося, тот завалиться під могутніми потоками зливи. Урсула згадала цей напружений погляд аж тільки того дня, коли 3-річний Ауреліано зайшов на кухню, де вона саме переносила з плити на стіл горщик із киплячим супом. Малюк, нерішуче потоптавшись біля порога, мовив: «Зараз упаде». Горщик твердо стояв на самій середині столу. Та щойно хлопчик вимовив ці слова, почав невпинно посуватися до краю, ніби його штовхала якась внутрішня сила, а потому брязнув на підлогу, розлетівшись на друзки. Занепокоєна Урсула розповіла про цей випадок своєму чоловікові, але той не зауважив у ньому нічого незвичайного. Так було завжди. Він не цікавився життям своїх синів, почасти тому, що вважав дитячий вік порою розумової недозрілості, а почасти через те, що сам з головою поринув у власні химерні задуми. Але від того вечора, коли він покликав синів, аби вони допомогли йому розпакувати устаткування лабораторії, Хосе Аркадіо Буендіа став присвячувати їм свої найкращі години. У відлюдній кімнатці, де стіни дедалі більше вкривались неймовірними картами і фантастичними кресленнями, він навчав дітей читати, писати, рахувати і розповідав їм про чудеса світу, не тільки в межах справді йому відомих знань, а якнайширше використовуючи можливості своєї багатющої уяви. Отак діти і запам'ятали, що на крайньому півдні Африки живуть розумні і миролюбні люди, які тільки те й роблять, що сидять і думають. Що Егейське море можна перейти пішки, стрибаючи з острова на острів, аж до порту Салоніки. Ці обмарливі уроки так незгладно закарбувалися в пам'яті хлопчиків, що через багато років, за секунду перед тим, як офіцер урядових військ командує солдатам вогонь, полковник Ауреліано Буендіа, стоячи біля стіни, знов переживе подумки той теплий березневий вечір, коли його батько урвав лекцію з фізики і застиг, ніби зачарований, з піднятою рукою і нерухомим поглядом, зачувши вдалині флейти, барабани і тамбурини циган, які знову завітали до села, щоб сповістити про останній карколомний винахід мемфіських мудреців. Це вже були інші цигани. Молоді чоловіки і жінки, чудові представники свого племені,
з лискучою від олії шкірою і спритними руками. Прибульці розмовляли тільки своєю мовою і сповнили вулиці музикою, танцями, панікою галасливих веселощів, показуючи різнобарвних папуг, які виконували італійські романси, курку, що під звуки бубона несла золоті яйця, не менше сотні за один раз, вчену мавпу, яка вгадувала людські думки, складну машину, призначену для пришивання гудзиків, а також для лікування гарячки у хворих, засіб для забування неприємних спогадів, пластир для збування часу і ще силу селенну інших винаходів, таких хитромудрих та небуденних, що Хосе Аркадіо Буендіа охоче винайшов би машину пам'яті, аби запам'ятати їх усі. Село змінилося в одну мить. Приголомшені гамірливим ярмарковим стовписьком, мешканці Макондо боялися заблукати на власних вулицях. Тримаючи за руки дітей, щоб не загубити їх у тисняві, щохвилі наштовхуючись то на лікаря-шарлатана з укритими золотом зубами, то на шестирукого штукаря, задихаючись від змішаного запаху гною та сандалу, що не мхнуло від натовпу, Хосе Аркадіо Буендіа кидався туди й сюди, як навіжений, шукаючи скрізь Мелкіадеса, щоб той ознайомив його з незліченими таємницями цього казкового сну. Він запитував про Мелкіадеса у стрічних циган, але ніхто з них не розумів його мови. Нарешті він добувся до місця, де Мелкіадес, звичайно, напинав своє шатро, і застав там тільки понурого на вигляд вірменського цигана, котрий безперестану торочив іспанською мовою закляття, яке робить людину невидимою. Циган щойно вихилив склянку якогось таємничого напою бурштинового кольору, аж тут Хосе Аркадіо Буендіа проштовхався крізь натовп глядачів, які захоплено споглядали видовисько, і звернувся зі своїм запитанням. Циган окинув його здивованим поглядом і враз перетворився на смердючу паруючу калюжу смоли, над якою ще бриніла відповідь. Мелкіадес помер. Приголомшений цією новиною, Хосе Аркадіо Буендіа закляк на місці, намагаючись перебороти своє горе, аж доки приваблені іншими фокусами глядачі розійшлися, а калюжка від понурого вірменського цигана випарувалась. Пізніше інші цигани підтвердили, що Мелкіадес помер від пропасниці на болотах Сингапура, і його тіло кинули в море біля Яви, в найглибшому місці. Дітей ця новина не зацікавила. Вони просили, щоб батько повів їх до шатра подивитися на новий незвичайний винахід мудреців Мемфіса, який, як повідомляло оголошення, належав самому цареві Соломону. Діти так наполягали, що Хосе Аркадіо Буендіа заплатив 30 реалів і завів їх до шатра, де велет із поголеною головою і волохатим тілом, з мідним кільцем у ніздрі і важенним залізним ланцюгом на щиколотці стеріг піратську скриню. Коли велет підняв віко, зі скрині повіяло пронизливим холодом. Всередині лежала сама тільки здоровенна прозора брила, повна безлічі білих голок, об які вечірнє світло розбивалося на міріади різнобарвних зірочок. Ошелешений, однак знаючи, що діти чекають від нього негайного пояснення, Хосе Аркадіо Буендіа відважився і промимрив. «Це найбільший у світі діамант». «Ні», – поправив його циган, – «це лід». Нічого не зрозумівши, Хосе Аркадіо Буендіа простяг руку до брили, та велетень відвів її. «5 реалів за те, щоб помацати», – мовив він. Хосе Аркадіо Буендіа заплатив 5 реалів, поклав руку на лід і потримав її отак хвилинку, а серце йому повнилося страхом і захватом від доторку до таємниці. Не знаючи, як пояснити дітям свої відчуття, заплатив іще 10 реалів, щоб помацали й вони. Малий Хосе Аркадіо відмовився мацати брилу. А Ореліано, навпаки, сміливо ступив уперед, поклав руку на лід, але враз відсмикнув її. «Ой, воно кипить!» – перелякано вигукнув він. Та батько навіть не звернув на нього уваги. Сп'янілий від явного дива, він тієї миті геть забув
і про крах усіх своїх божевільних задумів, і прокинути на поживу кальмарам тіло Мелкіадеса. Хосе Аркадіо Буендіа заплатив іще 5 реалів і, урочисто поклавши руку на брилу, як свідок у суді, на Біблію, вигукнув: «Це найвизначніший винахід нашого часу». Коли в 16 столітті пірат Дрейк взяв у облогу Ріоачу, прабаба Урсули Ігуаран була так нажахана бамканням дзвонів і гуркотом гармат, що з переляку сіла просто на розпечену плиту. Відтоді, через сильні опіки, вона зробилася непридатна для подружнього життя. Могла сидіти лише однією половинкою і тільки на м'яких подушках. Та й з ходою в неї видно було щось негаразд, бо вона вже ніколи не зважувалася ходити при чужих. І взагалі відмовилася від будь-якого товариства, одержима думкою, що від неї смердить горілим. Щоночі пробувала в дворі аж до світання, боячись спати в будинку. Їй знов і знов снилося, ніби в вікно лізуть англійці зі своїми злющими собаками і піддають її ганебним тортурам розпеченим залізом. Її чоловік, арагонський купець, якому вона народила 2 синів, втратив половину свого майна на лікарів та ліки, аби хоч трохи полегшити її муки. Врешті він продав крамницю і завіз родину якнайдалі від моря, в мирне індіанське селище на відрозі гірського хребта. Там він вибудував для дружини спальню без вікон, щоб пірати з її нічних кошмарів не могли до неї залізти. У цьому глухому селищі жив тоді один креол-тютюнник Дон Хосе Аркадіо Буендіа. Урсулин прадід увійшов з ним у дуже прибуткову спілку, і за кілька років кожен з них збив собі гарний статок. А через кілька століть праправнук креола одружився з правнучкою арагонця. То щоразу, втрачаючи самовладання через безглузду витівку свого чоловіка, Урсула перестрибувала одним скоком через 300 літ, повних усіляких подій, і починала клясти на всі заставки ту годину, коли Френсіс Дрейк узяв в облогу Ріоачу. Однак цим вона просто розважала собі душу, бо насправді протягом всього життя її зв'язували з чоловіком узи тривкіші за любов, обопільні докори сумління. Вони доводились одне одному братом і сестрою перших. Виросли вкупі в старому селищі, яке завдяки працьовитості й доброзичливості їхніх предків стало одним із кращих селищ провінції. Хоча їхній шлюб можна було передбачити, щойно вони вродилися на світ, та все ж, коли хлопець і дівчина вирішили побратися, батьки спробували зашкодити цьому. Вони боялися, що ці здорові нащадки 2 родів, які схрещувалися між собою ось уже декілька століть, можуть зганьбити себе, виплодивши на світ ігуан. Один такий жахливий випадок уже стався. Урсулина тітка вийшла заміж за дядька Аркадіо Буендіа і народила сина, який усе своє життя носив замість вузьких штанів шаровари і помер від кровотечі, проживши на світі 42 роки дівичем, бо народився і ріс із хвостиком, хрещуватим гачком з китичкою на кінці, справжнім поросячим хвостиком, що його він не дав побачити жодній з жінці, який зрештою коштував йому життя, коли приятель Різник на його прохання зласкавився і відтяв йому цю карлючку сокирою для розрубування туш. Хосе Аркадіо Буендіа з усією безтурботністю своїх 19 років розв'язав спірне питання однісінькою фразою: «Про мене хай будуть хоч і поросята, аби тільки вміли балакати». Отож вони одружилися, влаштувавши бучне весілля з музикою та феєрверком, і гуляли аж 3 дні. Відтоді молодята жили б щасливо, якби Урсулина мати не залякала доньку всілякими похмурими пророцтвами щодо його майбутнього потомства, і зрештою та рішуче відмовилася завершити одруження в належний спосіб. Побоюючись, що її дужий і твердий на вдачу чоловік може силоміць заволодіти нею сонною, Урсула, перш ніж йти спати, надягала на себе щось на взірець панталонів, що їх мати пошила з товстої парусини, зміцнивши цілою системою перехресних ремінців, які застібалися спереду на масивну залізну пряжку.
Отак подружжя й жило багато місяців. Вдень він ходив коло своїх бойових півнів, а вона вишивала на п'яльцях разом зі своєю матір'ю. Вночі вони по кілька годин борюкалися з жагучим завзяттям, яке згодом ніби стало заступати їм любощі. Зрештою, проникливі односельці здогадалися, що в них щось негаразд, і селищем поповзла чутка, буцімто Урсула вже рік як одружена і досі ще дівчина, бо її чоловік неспроможний. Хосе Аркадіо Буендіа дізнався про це останнім. «Чуєш, Урсуло, що подейкують люди?» – спокійно мовив він до жінки. «Ну і нехай собі плещуть язиками», – відказала вона, «адже ми знаємо, що це неправда». Отак у них велося ще з півроку, аж до тієї нещасної неділі, коли півень Хосе Аркадіо Буендіа побив півня Пруденсіо Агіляра. Розлючений поразкою і збуджений виглядом корові свого півня, Пруденсіо Агіляр відійшов від Хосе Аркадіо Буендіа, але ж настільки, щоб усі присутні чули його слова. «Вітаю тебе!» – гукнув він. «Може, діждемось, що нарешті хоч цей півень гарненько попорає твою жінку?» Хосе Аркадіо Буендіа спокійно підняв з долівки свого півня. «Я зараз прийду», – мовив він, звертаючись до всіх. Відтак кинув Пруденсіо Агілярові: «А ти йди додому і наготуй зброю, бо я прийду тебе вбивати». Через 10 хвилин він повернувся з грубим списом, який належав іще його дідові. На дверях повітки для півнячих боїв, де зібралося майже пів села, стояв Пруденсіо Агіляр. Він не встиг захиститися. Спис Хосе Аркадіо Буендіа, кинутий зі страшною силою і з тією несхибною влучністю, що завдяки їй перший Ауреліано Буендіа повинищував колись усіх ягуарів в околі, пробив йому горло. Цієї ж ночі, коли в повітці для півнячих боїв родина сиділа біля небіжчика, Хосе Аркадіо Буендіа зайшов до спальні і побачив, що дружина саме надягає свої панталони цнотливості. Потрясаючи перед нею списом, він наказав: «Ану, скидай оте». Урсула не стала випробовувати рішучості свого чоловіка. «Ти будеш винуватий, коли щось трапиться», – тихо зауважила вона. Хосе Аркадіо Буендіа застромив списа в долівку. «Якщо тобі судилося народжувати ігуан, то будемо ростити ігуан», – сказав він. «Зате в цім селищі більше ніхто не загине через тебе». Стояла гарна червнева ніч, прохолодна і місячна. Вони не спали до ранку, гуцали на ліжку байдужі до вітру, який линув через спальню, доносячи голосіння родичів Пруденсіо Агіляра. Односельці розцінили цей випадок як двобій честі, та в душах подружжя зосталися докори сумління. Якось уночі, не можучи заснути, Урсула вийшла в патіо напитися води, і там, біля великого череп'яного глека, уздріла Пруденсіо Агіляра. Той був смертельно блідий, дуже сумний на виду, і все намагався заткнути віхтем із клоча заючу рану в горлі. Урсула не злякалася, їй стало тільки жалко його, а коли повернулася до кімнати, розповіла чоловікові про бачене в патіо. Але він не надав її розповіді ніякої ваги. «Мерці не виходять з могил», – сказав він. «Вся річ у тому, що нас гризе сумління». Через 2 ночі Урсула наштовхнулася на Пруденсіо Агіляра в купальні, коли він змивав клочем закипілу кров із шиї. Ще якоїсь ночі вона побачила, як він походжав під дощем. Хосе Аркадіо Буендіа, якому набридли видіння дружини, вийшов у патіо, озброївшись списом. Мрець стояв там, як завше, сумний на виду. «Забирайся к бісу!» – закричав до нього Хосе Аркадіо Буендіа. «Хоч би скільки ти вертався, я тебе однаково щоразу вбиватиму знову». Пруденсіо Агіляр не пішов геть, але й Хосе Аркадіо Буендіа не зважився метнути списа в мерця. Та відтоді він уже не міг спати спокійно. Його мучив спогад про невимовний відчай, з яким мрець дивився на нього крізь дощ, про глибоку тугу за живими в його очах, про неспокій, з яким Пруденсіо роззирався довкола в пошуках води,
щоб змочити свій віхоть клоччя. «Певно, він тяжко мучиться», – сказав Хосе Аркадіо Буендія Урсулі. «Видно, який він самотній». Вона перейнялася до мерця таким жалем, що, зауваживши наступного разу, як він заглядає в горщики на плиті і, збагнувши, чого йому треба, розставляла відтоді для нього миски з водою по всьому будинку. А побачивши однієї ночі, що мрець обмиває свої рани в його спальні, Хосе Аркадіо Буендія врешті здався. «Гаразд, Пруденцію», – мовив він, – «ми підемо з цього села якомога далі і більше сюди ніколи не повернемось. А тепер іди собі з миром». Отак і вийшло, що вони розпочали перехід через гірський хребет до моря. Кілька друзів Хосе Аркадіо Буендія, такі ж молоді, як і він, страшенно охочі до пригод, залишили свої домівки і вирушили з жінками і дітьми на землю необітувану. Перше ніж покинути село, Хосе Аркадіо Буендія закопав у дворі списа і одному за одним повідрубував голови своїм чудовим бойовим півням, сподіваючись у такий спосіб дати хоч якесь заспокоєння Пруденцію Агіляру. Урсула забрала з собою тільки валізу з весільним убранням, дещо з домашнього начиння і скриньку зі спадщиною від батька, з золотими монетами. Якогось певного шляху наперед не визначили, просто вирішили йти в напрямку від Рюачі, щоб не зустріти знайомих і зникнути безслідно. Безглуздішої подорожі годі було придумати. Через рік і 2 місяці, зіпсувавши собі шлунок мавп'ячим м'ясом та юшкою зі змій, Урсула народила сина, у якого всі частини тіла були цілком людські. Добру половину дороги вона подолала, лежачи в гамаку, підчепленому до жердини, яку 2 чоловіків несли на плечах. У неї опухли ноги, а вени на них повздувалися, мов пухирі. Діти витримували перехід краще, ніж дорослі, і здебільше гралися, хоч на них боляче було дивитися, очі позападали, животи поздувалися. І ось одного ранку, після майже 2 років блукань, їм випало стати першими смертними, які побачили західний схил гірського хребта. З укритої хмарами вершини вони споглядали неосяжний перерізаний ріками обшир, величезну долину, що сягала другого кінця світу. Але до моря вони так і не вийшли. Однієї ночі, проблукавши кілька місяців болотами, забрівши далеко від місць, де востаннє зустріли тубільців, вони стали табором на березі кам'янистої річки, де вода була схожа на застиглий потік рідкого скла. Через багато років, під час Другої світової війни, полковник Ауреліно Буендія спробував пройти тудою, щоб захопити зненацька гарнізон Рюачі, та через 6 днів зрозумів, що ця спроба – справжнє безумство. Проте, хоча тієї ночі, коли отаборились біля річки супутники його батька і скидалися на людей, що зазнали корабельної аварії, та за час переходу їхнє військо кількісно збільшилось, і всі його солдати мали намір дожити і таки дожили до глибокої старости. Вночі Хосе Аркадіо Буендія бачив сон. Ніби на місці їхнього табору виросло гомінке місто, де будинки були із дзеркальними стінами. Він спитав, що це за місто, і йому у відповідь сказали назву, що її він зроду не чув. Зовсім беззмістовну, яка, однак, у вісні була природно звучною – Макондо. Назавтра він упевнив своїх супутників у тому, що їм ніколи не вдасться вийти до моря, і наказав валити дерева та розчищати в найпрохолоднішому місці біля річки галявину. Отут вони і заснували селище. Хосе Аркадіо Буендія ніяк не міг витлумачити собі сон про будинки з дзеркальними стінами, аж доки не побачив лід. Відтоді він став вважати, що збагнув глибокий сенс віщого сну. Йому сяйнула в голові думка, що в недалекому майбутньому можна буде налагодити широке виробництво крижаної цегли з такого звичайного матеріалу, як вода, і вибудувати всім нові будинки. Тоді Макондо не буде розжареним пеклом, де від спекоти перекошуються клямки та віконні завіси, а перетвориться на місто вічної прохолоди.
І коли він уперто не наполягав на негайному здійсненні свого наміру побудувати фабрику льоду, то тільки через те, що саме в той час був весь захоплений вихованням синів, а надто Ауреліано, котрий з самого початку виявив виняткові здібності до алхімії. Знову закипіла робота в лабораторії. Перечитуючи Мелькіадесові нотатки, тепер уже спокійно, без хвилювання від новизни, батько і син довго і терпляче силкувалися видобути урсулине золото з прикипілого до казанкового дна осаду. Молодший Хосе Аркадіо майже не брав участі в цій роботі. Поки там батько вкладав у горно усю свою душу і тіло, його норовливий первісток, що й завжди був завеликий, як на свій вік, перетворився на високого і ставного парубійка. Голос йому змінився на чоловічий. На підборідді став пробиватися молодий пушок. Одного вечора Урсула зайшла до кімнати, де він саме роздягався до сну, і перейнялася змішаним почуттям сорому і жалості. Після чоловіка син став першим мужчиною, якого вона побачила голим, і був так добряче споряджений для життя, аж це їй здалося чимсь ненормальним. Урсула, яка була вагітна вже третьою дитиною, знову горнули страхи, які вона пережила зразу по одруженні. Саме в ту пору до них частенько навідувалась одна жінка, весела, зачіплива, язиката. Вона допомагала Урсулі в усяких домашніх справах, а ще вміла ворожити на картах. Урсула зізналась їй про свою біду з сином. Вона вважала, що його передчасний розвиток така ж протиприродна річ, як ото був поросячий хвостик у її двоюрідного брата. Жінка зайшлася нестямним сміхом, що бринів по всьому будинку, мов кришталевий дзвіночок. Навпаки, відказала вона, він буде щасливим. І щоб потвердити своє провіщення, вона через кілька днів принесла колоду карт і замкнулася з Хосе Аркадіо в комірчині біля кухні. Повагом розкладала карти на старому столярному верстаку, теревенячи про се, про те, а хлопець стояв поряд, радше знуджений, ніж зацікавлений усією процедурою. Зненацька вона випростала руку і доторкнулася до нього. «Ого!» – вигукнула вона з невдаваним переляком. Ото й усе, що вона спромоглася йому сказати. Хосе Аркадіо відчув, як його кістки робляться м'які, мов та губка. Його пройняв гнітючий страх і страшенно захотілося плакати. Жінка нічим його не заохотила, та Хосе Аркадіо шукав її всю ніч, відчуваючи запах диму, що йшов від її паху, і, здавалось, усотувався йому в шкіру. Йому хотілося бути з нею весь час, хотілося, щоб вона доводилась йому матір'ю, щоб вони ніколи не виходили з комірчини, і щоб вона казала йому «Ого!» і знов торкалась його, і знов казала «Ого!». Одного дня він уже не міг далі терпіти таке і подався до неї додому. Відвідини вийшли якісь церемонні і незрозумілі. Він сидів у вітальні і мовчав, ніби йому заціпило. Тепер він її не хотів. Вона йому видалась інакшою, зовсім не схожою на той образ, який викликав у ньому її запах, неначе то була якась інша жінка. Він випив каву і пішов геть у страшенно пригніченому настрої. А вночі, мордуючись безсонням, знову запрагнув її брутальною хіттю. Однак тепер бажав її не такою, якою вона сиділа з ним у комірчині, а такою, якою вона постала перед ним того надвечір'я. Через кілька днів, зовсім зненацька, жінка покликала хлопця до себе додому під тим приводом, що, мовляв, хоче навчити його одного картярського фокуса. І повела з вітальні, де сиділа її мати, просто до спальні. І тут вона доторкнулася до нього з такою безцеремонністю, аж він спершу весь здригнувся. Проте був розчарований, відчувши швидше страх, ніж задоволення. Відтак сказала йому, щоб він прийшов до неї вночі. Він пообіцяв, аби тільки хутчіше втекти звідти, знаючи, що буде неспроможний прийти. Та тієї ночі, повертаючись на своїй жаркій постелі, він зрозумів, що повинен піти, дарма що й неспроможний. Навпомацьки вдягався, чуючи в темряві спокійне братове дихання, сухий батьків кашель у сусідній кімнаті, сонне куткудання курей у дворі, дзумотіння москітів, барабанний бій свого серця та весь інший безладний шум світу, що ніколи доти не привертав його уваги.
Потому вийшов на заснулу вулицю. Всім своїм серцем бажав, щоб двері виявились узятими на засув, а не тільки причиненими, як йому пообіцяно. Та вони були не замкнені. Він штовхнув двері кінчиками пальців, і завіси рипнули тужним протяжним стогоном, який крижаною луною відгукнувся у нього всередині. Тієї ж миті щойно ступив до середини, рухаючись боком, намагаючись не щиняти шуму, він відчув той запах. Хосе Аркадіо усе ще був у першій кімнатці, в якій троє братів тієї жінки почепили на ніч свої гамаки. Тільки де і як саме він не знав і не міг визначити в темряві, тож мав навпомацьки перетнути кімнатку, розчинити двері до спальні, а там зорієнтуватися, щоб, бува, не втрапити на інше ліжко. Він рушив уперед і відразу наштовхнувся на узголів'я одного з гамаків, які висіли нижче, ніж він гадав. Чоловік, котрий доти хропів у ньому, перевернувся ввісні на другий бік і промовив дещо розчаровано. То було всереду. А коли хлопець штовхнув двері спальні, то вони шкрябнули по нерівній долівці, на що не було ніякої ради. Опинившись у непроглядній темряві, перейнятий безнадійною тугою, він зрозумів, що зовсім заблудився. В тісному помешканні спали мати, її друга дочка з чоловіком та 2 дітьми і жінка. Вона його, видно, і не чекала. Він міг би йти на запах, якби цей запах не витав усюди, такий невловний і такий виразний водночас, як отой, що його він тепер завжди чув десь у собі. Він довго стояв непорушно, злякано питаючи себе, яким це побитом він утрапив у цю прірву безпорадності. Аж тут чиясь рука, промацуючи випростаними пальцями темряву, наткнулася на його обличчя. Він не здивувався, бо підсвідомо чекав того дотику. А тоді звірився цій руці і в страшенній знемозі дозволив довести себе до невидимого ложа, де його роздягли і почали торсити, ніби лантух з картоплею, повертати туди й сюди в непроглядній пітьмі, серед якої його руки вже стали зайві, і де пахло вже не жінкою, а аміаком. Коли ж він пробував пригадати її обличчя, то перед ним поставало Урсулине. Він невиразно усвідомлював, що робить щось таке, що йому вже давно кортіло робити. Хоч він і гадки не мав, що справді зможе це робити. Він не знав, як саме це робить. Не знав, де в нього голова, а де ноги, чия це голова і чиї це ноги. Він тільки відчував, що далі неспроможний опиратись владному потягові в крижах та в тремтінні живота, і був пойнятий палким запаморочливим бажанням утекти і водночас залишитися навік у цій розпачливій тиші, в цій застрашливій самотності. Звали жінку Пілар Тернера. Вона теж була учасницею великого походу, що завершився заснуванням Макондо. Її взяли з собою батьки, щоб розлучити з одним чоловіком, котрий зробив її жінкою, коли їй було 14. І далі жив з нею, аж поки їй виповнилося 22 роки, але ніяк не міг зважитися вступити в законний шлюб, адже був чужаком. Він заприсягся, що піде за нею хоч на край світу. Однак дещо пізніше, коли владнає свої справи, і відтоді вона вже й стомилася ждати його дарма, що карти повсякчас випадали на чоловіків високих і низеньких, білявих і чорнявих, які мали прибути до неї. Той суходолом, той морем, той за 3 дні, той за 3 місяці, а той за 3 роки. Поки вона отак чекала, її стегна втратили силу, а груди – пружність. Вона відзвичаїлась від пестощів, але зберегла нерозтрачений шал свого серця. У нестямному захваті від цієї чудесної іграшки Хосе Аркадіо тепер вирушав щоночі шукати її в лабіринті кімнати. Одного разу двері виявилися замкнутими, і він заходився стукати, знаючи, що коли вже не набрався відваги стукнути 1 раз, то стукай до останку. Після нескінченного чекання вона таки відчинила йому. Вдень, падаючи з ніг від недосипання, він потай тішився спогадами про минулу ніч. Та коли Пілар Тернера заходила до них, весела, безтурботна, балакуча, йому не доводилося докладати ніяких зусиль, щоб приховати своє хвилювання. Ця жінка, чий дзвінкий сміх полохав голубів у дворі, не мала нічого спільного з тією невидимою силою,
яка навчила його тамувати подих і лічити удари свого серця, а також допомогла зрозуміти, чому чоловіки бояться смерті. Він так заглибився в свої переживання, аж навіть не збагнув, чому всі зраділи, коли його батько і брат повідомили, що їм нарешті пощастило розкласти металевий осад і видобути з нього Урсулине золото. Вони справді досягли цього після багатьох днів упертих і складних дослідів. Урсула була щаслива і навіть склала дяку Богові за те, що він винайшов алхімію. Мешканці села натовпились у лабораторію, де їх частували коржиками з варенням з нагоди звершеного чуда, а Хосе Аркадіо Бендіа показував усім тигель з вивільненим золотом, і вигляд у нього був такий, немовбито він сам створив те золото. Отак, показуючи його по черзі кожному, він зрештою підійшов до свого старшого сина, котрий останнім часом майже не потикався до лабораторії. Підніс хлопцеві до очей суху жовту золу і спитав: «Ну, то на що воно схоже?» Хосе Аркадіо щиро відповів: «На собаче лайно». Батько вдарив сина по губах тильним боком долоні та з такою силою, аж у Хосе Аркадіо потекла з рота кров, а з очей сльози. Тієї ночі, знайшовши навпомацьки в темряві пляшечку з ліками і вату, Пілар Тернера прикладала до опуху компрес із арніки і зробила все, чого хотілося Хосе Аркадію. Та так, щоб ніщо його не занепокоїло, одне слово, кохала у волю, не завдавши болю. Усе це зблизило їх настільки, що за якусь хвильку, самі того не зауваживши, вони вперше стали тихо розмовляти. «Я хочу бути тільки з тобою», – шепотів він. «Цими днями я всім усе розповім і покладу край цим хованкам». Вона не намагалася відговорити його. «Ото було б добре», – схвально мовила вона. «Коли ми будемо тільки удвох, то засвітимо лампу, щоб бачити одне одного, і я зможу кричати, що мені заманеться, і нікого це не обходитиме. А ти зможеш шепотіти мені на вухо всілякі дурниці, які тобі тільки навернуться на думку». Оця розмова, їдуча злоба проти батька і певність того, що незаконне кохання однаково належатиме йому, сповнили Хосе Аркадіо спокійною відвагою. Отож без усякої підготовки він розповів про все братові. Спершу малий Ауреліано зрозумів лише, що любовні пригоди його брата дуже ризиковані і загрожують йому страшною небезпекою, бо не втямив, що саме так невідпорно вабить брата. Та потроху він також перейнявся тривожним братовим хвилюванням. Він примушував Хосе Аркадіо розповідати найменші подробиці, переймався його стражданнями і втіхами, почувався наляканим і щасливим. Тепер він чекав повернення брата, не засинаючи до світання, без кінця перевертаючись на своїй самотній постелі, мов на ложі з розжареного вугілля. А далі вони розмовляли, поки настала пора вставати. І невдовзі обидва поринули в якийсь напівдрімотний стан, сповнились однаковою відразою і до алхімії, і до батькової вченості, і замкнулися кожен у своїй самотності. «Хлопці ходять, мов оглашенні», – сказала Урсула. «Напевно, у них глисти». І вона наколотила огидного піла з розтертого на порошок мексиканського чаю. Обидва випили ці ліки з несподіваним стоїцизмом, і того дня 11 разів одночасно сідали на горщики, вивергаючи з себе рожевуватих паразитів, яких вони показували всім з великою радістю, адже дістали можливість заморочити Урсулі голову щодо причини їхньої неуважливості і млявості. Ауреліано не тільки розумів, але й сприймав як свої власні братові турботи і переживання. Якось, коли брат детально описував йому механізм кохання, він урвав його запитанням: «А що ти тоді відчуваєш?» Хосе Аркадіо, недовго думаючи, відповів: «Щось таке, як землетрус». Одного січневого дня, у четвер, о 2-й годині ночі, народилася Амаранта. Перше, ніж пустити когось до кімнати, Урсула уважно оглянула дитину. Дівчинка була легка і вертлява, мов ящерка, але все в неї було людське. Ауреліано дізнався про подію тільки коли зауважив, що будинок повен людей. Скориставшися з метушні, він вирушив на пошуки брата, якого не було в ліжку від 11-ї години ночі,
І зробити це він вирішив так зненацька, що навіть не встиг подумати, як йому витягти Хосе Аркадіо зі спальні Пілар Тернере. Кілька годин бродив він довкола будинку, викликаючи брата умовним свистом, доки зрештою наближення світанку не змусило його вернутися додому. В материній кімнаті він побачив Хосе Аркадіо. З виразом цілковитої невинності на обличчі брат бавив новонароджену сестричку. Не минуло ще й 40 днів після Урсулиних пологів, як знову з'явилися цигани. Це були ті самі фіглярі і жонглери, які приносили лід. Дуже швидко виявилося, що на відміну від Мелькіадесового племені ці були не провісники прогресу, а просто торговці видовищами. Навіть тоді, коли вони принесли лід, вони показували його не як щось таке, з чого можна мати пожиток, а просто як цирковий атракціон. Цього разу, крім багатьох інших чудес, цигани принесли з собою летючу мату, але показували її не як вагомий внесок у розвиток засобів сполучення, а просто як забавку. Люди, звісно, видобували свої останні золоті монетки, щоб пронестися над дахами селища. Під захистом чарівної безкарності, що виникла через загальний безлад, Хосе Аркадіо і Пілар тішилися повною свободою. Загубившись у натовпі, вони почувалися щасливими і навіть почали підозрювати, що кохання може бути глибшим і врівноваженішим почуттям, аніж невгамовне, проте скороминуще блаженство їхніх потаємних ночей. Однак Пілар звела на нівець увесь той чар. Розпалена захватом, що його викликало в Хосе Аркадіо її товариство, вона, врахувавши обставини того дня, подумала, ніби все це й справді так, і з одного маху звалила йому на голову цілий всесвіт. «Отепер ти справжній чоловік», – заявила вона. А що він не зрозумів, куди вона хилить, пояснила йому по складах. «У тебе буде син». Кілька днів по тому Хосе Аркадіо не зважувався й носа виткнути з дому. Досить було йому зачути заливчастий сміх Пілар на кухні, як він негайно втікав до лабораторії, де з Урсулиного благословення знову завзято провадилися досліди з алхімії. Хосе Аркадіо Буендіа радо вітав повернення блудного сина і утаємничив його в пошуки філософського каменя, за який нарешті взявся. Якось увечері брати захоплено дивилися на летючу мату, що майнула повз вікно лабораторії з циганом-водієм і кількома сільськими хлопцями, які вітально помахали братам рукою. Але Хосе Аркадіо Буендіа навіть не повернувся до вікна. «Нехай собі бавляться», – зауважив він. «Ми літатимемо куди краще за них, науковими засобами, а не на якійсь жалюгідній підстильці». Попри свій удаваний інтерес до філософського каменя, Хосе Аркадіо так ніколи і не збагнув його могуті, бо для нього він був якоюсь недбало видутою пляшкою, та й годі. Хлопцеві не змога було втекти від гнітючих думок. Він утратив апетит і сон, занудив світом, як це бувало з його батьком після невдачі з якимсь новим задумом. Пригнічений настрій сина так впадав в очі, що Хосе Аркадіо Буендіа звільнив його від обов'язків у лабораторії, вирішивши, що син бере алхімію надто близько до серця. Зате Ауреліано зрозумів, що братове горе не має нічого спільного з пошуками філософського каменя, однак йому не вдавалося вирвати у Хосе Аркадіо бодай якесь зізнання. Брат утратив свою колишню відвертість. Доти приязний й товариський, він тепер зробився замкнутий і ворожий. Прагнучи самотності, отруєний їдкою злобою до цілого світу, він якось уночі знову покинув своє ліжко, однак до Пілар Тернере не пішов, а затисався в натовп довкола циганських наметів. Походивши серед різних хитромудрих атракціонів і жодним із них не зацікавившись, він зауважив дещо невиставлене на огляд – молоденьку циганочку, майже дівчинку, що аж гнулася від ваги скляного намиста. Гарнішої однеї Хосе Аркадіо зроду не бачив. Дівчина стояла в гурті, який споглядав сумне видовище, людину, перетворену в змію, бо не слухалась батьків. Хосе Аркадіо навіть не глянув туди.
Поки натовп розпитував людину-змію про сумні подробиці її історії, хлопець проштовхувався крізь юрбу до першого ряду, де набачив циганку, і став за нею. Потім притиснувся до дівчини. Та спробувала відхилитись, але Хосе Аркадіо ще дужче притиснувся. І тоді вона відчула його, прикипіла до місця, затремтівши з подиву й переляку, не ймучи собі віри, і врешті-решт озирнулася на нього з боязкою усмішкою. Цієї хвилі двоє циган запхнули людину-змію в клітку і віднесли до намету. Циган, що супроводив поясненнями видовище, оголосив: «А зараз, пані й панове, ми покажемо вам страшенний номер». Жінку, якій щоночі о тій самій годині 150 років поспіль рубатимуть голову на кару за те, що бачила таке, чого не повинна була бачити. Хосе Аркадіо і дівчина не були присутні при відтинанні голови. Вони пішли до намету, де цілувалися, охоплені невідпорним бажанням, і водночас скидали з себе одяг. Циганка звільнилася від своїх надягнених один на другий корсажів, від численних спідниць із пожовклого мережева, від непотрібного дротяного корсета, від тягаря намиста, і перетворилася, так би мовити, в ніщо. Ця миршава жабка з недорозвиненими груденятами й худющими ніжками, що видавалися тоншими за руки Хосе Аркадіо, виказала, однак, рішучість і запал, якими надолужувала свою тендітність. Проте Хосе Аркадіо не міг відповісти їй тим самим, бо намет був громадським приміщенням. Туди знай заходили цигани з розмаїтим церковим причандаллям і займалися тут своїми справами, ба навіть умощувались пограти в кості долі біля ліжка. На жердині посередині намету висіла лампа, що яскраво освітлювала усе всередині. В перерві між пестощами голий Хосе Аркадіо безпорадно випростався на постелі, не знаючи, що йому робити, а дівчина все намагалася розворушити його. Дещо згодом до середини зайшла пишнотіла циганка в супроводі чоловіка, який не належав до трупи, але й не був із їхнього села, і обоє почали роздягатися просто перед ліжком. Жінка випадково глянула на Хосе Аркадіо і з палким захватом зміряла його зором чудового сплячого звіра. «Хлопчику», – вигукнула вона, – «нехай збереже його тобі Господь». Подруга Хосе Аркадіо попросила, щоб ті дали їй спокій, і пара вляглася долі обік ліжка. Чужа пристрасть пробудила нарешті хіть у Хосе Аркадіо. При першому його заході кістки дівчини, здавалось, розсипались у різнобіч з безладним стукотом, як купа фішок доміно. Шкіра стала сходити безбарвним потом, очі наповнилися слізьми, все тіло тужливо застогнало і ледь відчутно запахло тванню. Але вона витримала натиск з гідними захоплення твердістю, вдачі й мужністю. І тоді Хосе Аркадіо відчув, що підноситься до райських небес. Із його переповненого серця ринули потоком ніжні непристойності, які вливались у дівчину через вуха, а виливались із рота, перекладені її мовою. Це було в четвер. А в ніч на суботу Хосе Аркадіо пов'язав собі голову червоною шматиною та й подався з циганами. Зауваживши, що сина довго немає, Урсула кинулася шукати його по всьому селищу. Там, де щойно стояв циганський табір, вона побачила тільки купи сміття та попіл від загашених багать, який іще димився. Котрийсь із односельців, які порпалися в покидьках, сподіваючись знайти скляне намисто, сказав Урсулі, що минулої ночі бачив її сина серед циганської трупи. Той котив перед себе візок із кліткою людини-змії. «Чуєш? Він пішов у цигани», – гукнула Урсула своєму чоловікові, котрий не виказував ані найменшого занепокоєння через зникнення сина. «Ну, то хай і йде», – відповів Хосе Аркадіо Буендія, товчучи в ступці якусь речовину, уже 100 разів перетовчену й перепалену і знову засипану в ступку. «Так він принаймні стане чоловіком». Урсула розпитала, в який бік пішли цигани. Розпитувала далі дорогою, яку їй вказали, сподіваючись наздогнати табір, і все відходила від селища, аж доки виявила, що зайшла так далеко, що вже й не варто вертати назад.
Хосе Аркадіо Буендіа помітив відсутність дружини тільки о 8 годині вечора, коли поставив речовину грітися на підстилку з гною і вирішив піти подивитися, що там таке з малою Амарантою, котра вже геть захрипла, плачучи. За 2-3 години він зібрав загін добре озброєних односельців, полишив Амаранту на жінку, яка зголосилася бути годувальницею, і подався неходженими стежками шукати Урсулу. А Ореліано він забрав із собою. На світанні рибалки-індіанці, які розмовляли незрозумілою для них мовою, на мигах пояснили їм, що ніхто тут не проходив. По 3 днях марних пошуків вони повернулися до селища. Хосе Аркадіо Буендіа тужив кілька тижнів. Ходив, як мати, коло маленької Амаранти. Купав, міняв пелюшки, 4 рази на день носив до годувальниці, а ввечері навіть співав їй пісень, чого Урсула зовсім не вміла. Одного разу Пілар Тернера зголосилася взяти на себе турботи по господарству до повернення Урсули. А Ореліано, чия загадкова проникливість ще дужче загострилася в біді, пережив наплив ясновидіння. Коли вона завітала до них, тоді він уже не сумнівався, що це вона в якийсь непояснений спосіб стала винною у втечі брата і зникненні матері, і зустрів її з такою мовчазною і затятою ворожістю, що вона більше не потикалася до їхньої господи. Час поставив усе на свої місця. Хосе Аркадіо Буендіа та його сини самі не щулися, як знову опинились у лабораторії, повитирали порох, роздмухали вогонь у горні і знову захопилися дослідами над сплячою речовиною, що кілька місяців простояла без діла на своїй підстилці з гною. Навіть Амаранта, лежачи в своїй корзині з вербової лози в кімнаті, де повітря було насичене ртутними випарами, з цікавістю спостерігала за впертою роботою батька і брата. А далі, через 2-3 місяці по зникненні Урсули, в лабораторії почали діятися дивні речі. Порожня пляшка, яка давно стояла в одній з шаф, нараз зробилася такою важкою, що годі було зрушити її з місця. Вона в поставленій на робочий стіл каструлі закипіла без вогню і через півгодини геть википіла. Хосе Аркадіо Буендіа і його син не без остраху спостерігали за цими явищами, не можучи нічого пояснити, однак витлумачили їх як призвістку появи нової речовини. Одного разу корзина з амарантою почала рухатися сама по собі і описала повне коло по кімнаті перед враженим Ауреліано, що поквапився спинити її. Проте батько сприйняв цей випадок спокійно. Він поставив корзину на місце і прив'язав до ніжки столу, певний того, що їхні сподівання от-от здійсняться. Саме тоді Ауреліано й почув, як батько сказав: «Якщо не боїшся Бога, бійся металів». І от через 5 місяців після зникнення повернулася Урсула. З'явилася схвильована, помолоділа, в новому ошатному вбранні, якого в селищі зроду не бачили. Хосе Аркадіо Буендіа мало не збожеволів від радости. «Оце воно і є», – закричав він, – «я так і знав, що це має статися». І він справді так думав, бо під час свого тривалого затворництва в лабораторії, проводячи досліди над речовиною, він у глибині душі благав Господа, щоб сподіваним чудом стало не відкриття філософського каменя, не винайдення способу, як перетворити на золото всі замки та віконні завіси в будинку, а якраз те, що й справдилося – повернення Урсули. Але жінка не поділила його бурхливої радости. Вона обдарувала його звичайним поцілунком, ніби пішла з дому десь понад годину тому, і мовила: «А виглянь лишень у двері». Хосе Аркадіо Буендіа потрібно було чимало часу, щоб отямитись від подиву після того, як він вийшов на вулицю і побачив там цілу юрму людей. То були не цигани, а такі, як і вони, чоловіки і жінки з прямим волоссям і смаглявою шкірою. Вони розмовляли тією ж мовою і скаржилися на ті самі болячки. Поряд стояли мули, нав'ючені харчами і запряжені волами вози з меблями та домашнім начинням, невинними і простими атрибутами земного існування, що їх безхитрісно виставляли на спродаж торгівці від повсякденної дійсності. Ці люди прийшли з другого кінця долини, лише 2 дні ходи від Маконди,
одначе там були міста, де одержували пошту щомісяця і послуговувалися машинами. Урсула не наздогнала циган, але знайшла ту дорогу, якої не спромігся виявити її чоловік, марно ганяючись за великими відкриттями. Сина Пілар Тернере принесли в оселю його діда і баби через 2 тижні по тому, як він народився. Урсула прийняла внука неохоче, але вона була ще раз переможена наполегливістю свого чоловіка, бо той не міг допустити навіть думки про те, щоб покинути паросток у роду Буендіа на призволяще. Проте поставила умову, щоб хлопчик ніколи не дізнався правди, чий він. Йому дали імення Хосе Аркадіо, але зрештою стали називати просто Аркадіо, щоб уникнути плутанини. Під ту пору в селі вирувало таке діяльне життя, а в їхній господі була така метушня, що дітьми ніхто не клопотався. Опір було зломлено десь за півгодини. Жоден з бійців Аркадіо не залишився живий, але перш ніж померти, вони хоробро билися проти 300 солдатів. Останнім їхнім оплотом стала казарма. Перш ніж їх мали атакувати, той, що називав себе полковником Грегоріо Стівенсоном, звільнив ув'язнених і наказав своїм людям залишити казарму і йти битися на вулицю. Незвичайна рухливість, завдяки якій він устигав вести вогонь із кількох вікон, та несхибна влучність, якою він вистріляв усі свої 20 патронів, створили враження, що казарма захищена дуже добре. І тоді нападники зруйнували її з гармат. Капітан, що командував операцією, був вражений, не виявивши серед руїн нікого, крім мертвого чоловіка в самих тільки підштаниках. Його відірвана снарядом рука стискала гвинтівку з порожньою обоймою. У нього було густе і довге, як у жінки, волосся, підколоте гребенем на потилиці. На шиї висіла ладанка з золотою рибкою. Перевернувши забитого носаком чобота, щоб заглянути в обличчя, капітан закляк вражений. Що за чортівня? Підійшли й інші офіцери. Подивіться, де він об'явився, сказав їм капітан. Та ж це Грегоріо Стівенсон. На світанку за вироком військово-польового суду Аркадіо було розстріляно біля цвинтарного муру. За останні 2 години життя він так і не спромігся збагнути, чому зник страх, що мусив мучити його з самого маличку. Цілком спокійний, але зовсім не тому, що хотів показати свою нещодавно виявлену мужність, слухав він нескінченні пункти звинувачення. Думав про Урсулу, яка о цій годині, мабуть, п'є каву під каштаном з Хосе Аркадіо Буендіа. Думав про свою 8-місячну дочку, якій ще не встигли дати ім'я, і про ту дитину, що мала народитися в червні. Думав про Санта-Софію де ля П'єдад, згадавши, що з вечора, коли він ішов воювати, вона присолювала оленину для суботнього обіду. Згадав і затужив за темним потоком волосся, що спадало їй на плечі, за віями, такими довгими та густими, аж вони видавалися штучними. Він думав про своїх близьких без сентиментальності, суворо підбивав підсумки свого життя, починаючи розуміти, що найдужче любив тих, кого найбільше ненавидів. Голова військово-польового суду почав свою заключну промову, а Аркадіо так і не спостеріг того, що минуло в 2 години. Навіть якби перелічені звинувачення і не були потверджені такими численними доказами, вів далі голова, то без відповідальної і злочинної зарозумілості звинуваченого, який послав своїх підлеглих на марну загибель, було б досить для ухвалення йому смертного вироку. В оцій розгромленій школі, де він уперше відчув упевненість у собі, даровану владою, за кілька метрів від кімнати, де він пізнав непевність, породжувану коханням, формальності, що супроводять смерть, видались Аркадіо безглуздими. Власне, для нього важила не смерть, а життя. Тимто, коли було зачитано вирок, він відчув не страх, а тугу. Не мовив жодного слова, доки його не спитали про останнє бажання.
Перекажіть моїй дружині, відповів він гучним голосом, нехай назве дочку Урсулою. І, помовчавши, потвердив, так, Урсулою, як звуть бабусю. Скажіть їй також, що коли дитина, яку вона носить під серцем, буде хлопчиком, то хай йому дадуть ім'я Хосе Аркадіо, але на честь не дядька, а діда. Перше, ніж Аркадіо відвели до стіни, падре Никанор спробував висповідати його. «Мені нема в чому каятися», – відказав Аркадіо, випив чашку чорної кави і віддав себе в руки солдатів. Капітана, який командував каральним загоном, аж ніяк не випадково прозвали Роке М'ясник. Це був фахівець масових страт. Прямуючи до цвинтаря під упертою мжичкою, Аркадіо побачив, що на обрії вже займається осяйний ранок середи. Слідом за нічним туманом розвіялася його туга, поступившися місцем безмежній цікавості. Йому було сказано стати спиною до стіни, і тільки тоді він помітив Ребекку з мокрою головою, задягнена в сукню з якоїсь тканини в рожеві квіточки. Вона розчиняла навстіж вікна будинку. Аркадіо зосередив усю свою силу волі, щоб привернути її увагу. Ребека й справді раптом зиркнула на стіну і заклякла з жаху. Відтак, ледве пересиливши себе, махнула Аркадіо на прощання рукою. Аркадіо відповів їй таким самим порухом. Цієї миті в нього націлилися задимлені цівки гвинтівок, і він почув слово за словом проспівані енцикліки Мелькіадеса, і почув кроки незайманої Санта Софії де ля П'єдад, заблуканої в класній кімнаті, і ще відчув, як його ніс прибирає тієї крижаної твердості, що вразила його, коли він дивився на обличчя мертвої Ремедіос. «Ах, хай йому грець!» – іще встиг подумати він. «Та ж я забувся сказати, коли народиться дівчинка, нехай назвуть її Ремедіос». І тоді одним нищівним ударом його знову охопив увесь той страх, який так мучив його протягом усього життя. Капітан скомандував «Вогонь». Аркадіо ледве встиг випнути груди і піднести голову, не розуміючи, звідки тече гаряча рідина, обпікаючи йому литки. «Наволоч!» – вигукнув він. «Хай живе партія лібералів!» У травні війна скінчилася. За 2 тижні перед тим, як уряд офіційно повідомив про це пишномовною відозвою, обіцяючи безжально покарати за водіїв бунту, полковник Ауреліано Буендіа, що, привдягнувшись індіанцем-знахарем, був уже майже дістався до західного кордону, потрапив у полон. З 21 чоловіка, яких він узяв із собою на війну, 14 загинули в боях, 6 лежали поранені, і тільки 1 був поряд з ним у хвилину остаточної поразки – полковник Герінельдо Маркес. Звістку про захоплення в полон Ауреліано Буендіа було оголошено в Макондо надзвичайним декретом. «Він живий», – повідомила Урсула свого чоловіка. «Тож помолімося, щоб вороги виявили до нього милосердя». 3 дні вона оплакувала сина, а на 4-й пополудні, збиваючи на кухні вершки з цукром, виразно зачула десь поряд його голос. «Це Ауреліано!» – закричала вона і побігла до каштана, щоб сказати цю новину чоловікові. «Не знаю, яким дивом він урятувався, але він живий, і ми незабаром побачимо його». Урсула твердо вважала, що так воно й буде. Вона загадала вимити в будинку підлогу і переставити меблі. А через тиждень, взявшись навіть звідки, не підтверджена декретом, пройшла чутка, яка драматично потвердила Урсулине пророцтво. Полковника Ауреліано Буендіа засуджено до смертної кари, і вирок буде виконано в Макондо для науки його жителям. У понеділок, десь о 10:50 ранку, Амаранта одягала Ауреліано Хосе, аж ураз до неї долинув далекий безладний шум
і звуки сурми, а через секунду до кімнати вскочила Урсула, гукнувши «Ведуть!». Солдати ударами прикладів розчищали собі шлях у незліченному натовпі. Проштовхуючись крізь щільну масу людей, Урсула і Амаранда дісталися до сусідньої вулиці і там побачили його. Він був схожий на жебрака, босий, обшарпаний, волосся й борода розкошлені. Ішов, не відчуваючи ногами розпеченого пилу. Руки були зав'язані за спиною мотузкою, що її кінець тримав у руці вершник-офіцер. Обік Ауреліано вели полковника Грінельдо Маркеса, також брудного та обдертого. Але вони не були сумні. Здавалося, ніби вони схвильовані поводженням натовпу, що осипав солдатів усілякими образами. «Синку мій!» – пролунав серед загального гамору зойк Урсули. Вона вдарила солдата, що намагався затримати її. Офіцерів кінь став дибки. Полковник Ауреліано Буендія здригнувся, спинився і, ухилившись від материних рук, твердо подивився їй в очі. «Ідіть додому, мамо», – сказав він, – «попросіть дозволу у властей і приходьте до мене у в'язницю». Поглянув на Амаранту, яка нерішуче стояла за Урсулою, всміхнувся їй і спитав: «Що то в тебе з рукою?» Амаранта підняла руку в чорній пов'язці. «Обпекла», – відповіла вона і відтягла Урсулу вбік, з-перед коней, що насувалися на них. Солдати дали залп угору. Загін кіннотників оточив полонених і клусом попрямував до казарми. Увечері Урсула прийшла до в'язниці на побачення з полковником Ауреліано Буендія. Вона була спробувала дістати дозвіл через дона Аполінара Москоти, але його слова нічого не важило. Вся влада перебувала в руках військових. Падре Никанор лежав з нападом печінки. Батьки полковника Герінельдо Маркеса, незасудженого до смертної кари, вже пробували навідати сина, але їх відігнали прикладами. Переконавшись, що знайти посередників неможливо, і впевнена, що Ауреліано буде розстріляно на світанку, Урсула склала у клуночок речі, які хотіла понести йому, і пішла до казарми сама. «Я мати полковника Ауреліано Буендіа», – заявила вона. Вартові загородили їй дорогу. «Я однаково зайду», – сказала Урсула. «Тож, якщо маєте наказ стріляти, стріляйте відразу». Сильним поштовхом відсторонила одного з них і зайшла до колишньої класної кімнати, де кілька голих до пояса солдатів чистили зброю. Чемний рум'яний офіцер у польовій уніформі та окулярах із товстими скельцями зробив знак вартовим, які були кинулись за нею, щоб вийшли. «Я мати полковника Ауреліано Буендіа», – повторила Урсула. «Ви маєте на увазі, сеньоро», – поправив її офіцер, люб'язно посміхаючись, «що ви мати сеньора Ауреліано Буендіа». В його добірній мові Урсула вловила тягучі інтонації жителів гір. «Качако». «Про мене хай буде і сеньор», – погодилася вона, «аби ви тільки дозволили мені його побачити». Наказом згори будь-які відвідини засуджених на смерть було заборонено, але офіцер на свою відповідальність дозволив Урсулі побачення на 15 хвилин. Урсула показала речі, що принесла у вузлику. Чисту переміну білизни, черевики, в яких син був на своєму весіллі, і солодощі, які вона зберігала для нього від того дня, коли відчула, що він повернеться. Вона знайшла полковника Ауреліано Буендіа в кімнаті, де стояли колодки. Він лежав на похідній розкладатці, розкинувши руки, бо під пахвами йому здулися нариви. Йому дозволили поголитися. Густі вуса з закрученими кінчиками підкреслювали випнуті вилиці. Урсулі здалося, ніби він блідіший, ніж був, трохи вищий і ще більше самотній. Він знав про всі події, які відбулися вдома. Про самогубство П'єтро Креспі, про беззаконня Аркадіо,
та його розстріл, про вибрики Хосе Аркадіо Буендіа під каштаном. Знав, що Амаранта присвятила своє дівоче вдівство вихованню Ауреліано Хосе. Знав, що останній виявляє незвичайні розумові здібності і навчився читати і писати тоді ж, коли почав розмовляти. Від тієї хвилі, як Урсула зайшла до кімнати, вона почулася ніяково. Її бентежив дорослий вигляд сина, владність, що поширювалася від нього, сила, випромінювана всім його великим тілом. Вона здивувалася, що він так добре про все поінформований. «Та ж ви знаєте, що я у вас ясновидець», – пожартував він. І додав уже серйозно. «Вранці, коли мене вели, я ніби пережив усе це». І насправді, поки натовп галасував довкола, він був зосереджений на своїх думках, дивуючись, як постаріло місто тільки за 1 рік. Листя на мигдалевих деревах було обдерте, будинки, що їх знай перефарбовували з блакитного кольору в рожевий, а потім знову блакитний, прибрали зрештою якогось невизначеного відтінку. «А що ж ти думав?» – зітхнула Урсула. «Час іде». «Воно то так», – погодився Ауреліано, – «та все ж…» Отак побачення, якого обоє стільки чекали, і для якого понаготовляли запитання, ба навіть очікувані відповіді на них, набрало форми звичайної повсякденної розмови. Коли вартовий оголосив, що побачення скінчилося, Ауреліано видобув з-під мати похідного ліжка згорнуті в трубку, просякнуті потом аркуші паперу. То були його вірші, ті, що він присвятив Ремедіос і забрав із собою, йдучи з дому, та інші, писані згодом під час коротких передихів між боями. «Обіцяйте мені, що їх ніхто не прочитає», – мовив він. «Сьогодні ввечері розпаліть ними плиту». Урсула пообіцяла і встала, щоб поцілувати сина на прощання. «Я принесла тобі револьвер», – шепнула вона. Полковник Ауреліано Буендіа впевнився, що вартового немає поблизу. «А він мені вже ні до чого», – так само пошепки відповів він. «Але однаково давайте, бо ще знайдуть у вас, коли виходитимете». Урсула дістала револьвера з-за пазухи, і полковник Ауреліано Буендіа запхнув його під мату на ліжку. «А тепер не прощайтеся зі мною», – спокійно, з притиском мовив він. «Нікого не благайте, ні перед ким не принижуйтеся. Переконайте себе, що мене розстріляно вже хто зна як давно». Урсула закусила губу, стримуючи сльози. «Приклади до наривів гарячі камені», – тільки й сказала вона. Рвучко відвернулася і вийшла з кімнати. А полковник Ауреліано Буендіа й далі стояв, поринувши у свої думки, доки двері зачинилися. Тоді знов ліг і розкинув руки. З ранніх юних літ, усвідомивши, що наділений хистом ясновидіння, він завжди вірив, що смерть оповістить його про своє наближення якимсь певним, непохибним, незаперечним знаком. Та ось до розстрілу залишилося лише кілька годин, і жодного тобі знаку. Якось до його табору в Токуринці підійшла вродлива дівчина і попросила у вартових дозволу побачитися з ним. Її пропустили. Всім було відомо, що деякі фанатичні матері посилають своїх дочок у постіль до прославлених полководців, щоб, як вони вважали, поліпшити рід. Того вечора полковник Ауреліано Буендіа саме дописував вірш про людину, що заблукала в дощ, коли раптом до кімнати зайшла дівчина. Він на хвильку повернувся до неї спиною, щоб сховати аркуш до шухляди, де зберігав під замком свої вірші. І тоді відчув оте. Схопив, не озираючись, пістолет, який лежав у шухляді, і сказав: «Не стріляйте, будь ласка». Коли він обернувся з піднятим пістолетом, то дівчина вже опустила свого і не знала, як їй повестися далі. Отак йому пощастило уникнути 4 замахів з 11. А було й таке.
Убивця, якого так і не вдалося затримати, пробрався однієї ночі в табір повстанців у Манауре і заколов кинджалом його близького друга, полковника Магніфіко Візбаля. Бідолаху трусила пропасниця, і Ауреліано поступився йому своїм похідним ліжком. Сам він спав у гамаку і нічогісінько не чув. Усі його намагання з'ясувати глибше і докладніше свої передчуття виявились марними. Передчуття з'являлися не від звідки, а раптово, як блиск неземного осяяння, як абсолютна миттєва і незбагненна впевненість. Інколи вони поставали зовсім буденно, і тільки коли справжувалися, він, оглядаючись у минуле, розпізнавав їх як передчуття. А часом вони здавалися дуже певними і не справджувалися. Іноді в ролі передчуттів виступали і звичайнісінькі вияви забобонності. Та коли полковника присудили до смертної кари і потім спитали, яке його останнє бажання, він з певністю пізнав передчуття, що підказало йому відповіді. «Я прошу, щоб вирок було виконано в Макондо». Голова суду розсердився. «Не будьте таким розумним, Буендіа», – сказав він. «Це просто воєнна хитрість, щоб виграти час». «Не хочете, діло ваше», – відповів полковник, – «але таке моє останнє бажання». Відтоді передчуття його покинули. Того ж дня, коли Урсула навідала сина у в'язниці, він по тривалих роздумах дійшов висновку, що, можливо, цього разу смерть і не оповістить його про своє наближення, бо вона залежить не від випадку, а від волі катів. Цілу ніч він не спав, мучили нариви. Вдосвіта зачулися кроки в коридорі. «Ідуть», – сказав він собі і раптом чомусь згадав про батька, котрий тієї хвилини також думав про нього, скулившись на своїй лавиці під каштаном у похмурій досвітній напівтемряві. Полковник Ауреліано Буендіа не відчував ні страху, ні туги, а лише глуху лють на думку, що через дочасну смерть йому не судилося дізнатися, чим скінчиться все те, що він покидає. Двері розчинилися, і зайшов вартовий з чашкою кави. Назавтра, о тій же порі, коли полковник Ауреліано Буендіа, як завжди, не тямився від болю під пахвами, повторилося те саме. У четвер він роздав вартовим солодощі, принесені Урсулою, і надяг чисту білизну та верхню одіж, затісні на нього, а також лаковані черевики. У п'ятницю його теж не розстріляли. Річ у тім, що військові власті не наважувалися виконати вирок. Обурення, яке охопило все місто, наштовхувало їх на думку, що розстріл полковника Ауреліано Буендіа може мати серйозні політичні наслідки не тільки в Макондо, а й в усьому околі. Саме тому вони запитали поради в головному місті провінції. В ніч на суботу, поки ще чекали відповіді, капітан Роке М'ясник подався з кількома офіцерами до закладу Катаріно. Тільки одна жінка, вкрай залякана погрозами, погодилася повести його до своєї кімнати. «Вони не хочуть спати з чоловіком, у котрого смерть за плечима», – призналася вона йому. «Ніхто не відає, як це станеться, але всі кажуть, що й того офіцера, котрий розстріляє полковника Ауреліано Буендіа, і всіх його солдатів, одного за одним, рано чи пізно заб'ють. Хай вони сховаються хоч на край світу». Капітан Роке М'ясник обговорив таку можливість із рештою офіцерів, а ті зі своїми начальниками. В неділю, хоча ніхто цього відверто не сказав, і військові ніякими діями не порушили напруженого спокою останніх днів, усьому місту вже стало відомо, що офіцери не хочуть брати на себе відповідальність і наміряються під будь-яким приводом уникнути участі в страті. У понеділок поштою одержали письмовий наказ. Вирок має бути виконаний протягом 24 годин. Увечері офіцери вкинули в кашкет 6 клаптиків паперу зі своїми іменами, і нещаслива доля капітана Роке М'ясника підсунула йому виграшний квиток. «Долі не обминути», – з глибокою гіркотою зауважив капітан. «Народився я шльондриним сином,
ним і здохну. О 5 годині ранку він вибрав, теж жеребкуванням, загін солдат, вишикував його у дворі і розбудив смертника традиційними словами. «Ходімо, Буендіа», – мовив він, – «година настала». «Ах так», – озвався полковник, – «недарма мені снилося, ніби в мене прорвались нариви». Відтоді, як Ребека Буендіа дізналася, що Ауреліано мають розстріляти, вона щодня вставала о 3 годині ранку. Сиділа потемки в спальні на ліжку, що здригалося від хропіння Хосе Аркадіо, і вдивлялася крізь шпарку прочиненого вікна в цвинтарну стіну. Чекала цілісінький тиждень з тією самою потаємною впертістю, з якою свого часу дожидали листів від П'єтро Креспі. «Тут вони його не будуть розстрілювати», – сказав їй Хосе Аркадіо. «Його розстріляють серед ночі в казармі, щоб не було відомо, хто стріляв, і закопають там». Але Ребека чекала далі. «Ті тварюки розстріляють його тут», – відповідала вона. І була так певна цього, що навіть обмірковувала, як їй прочинити двері, щоб помахати йому на прощання рукою. «Та не поведуть вони його вулицею під охороною тільки 6 заляканих солдатів», – стояв на своєму Хосе Аркадіо. «Адже вони знають, що народ готовий на все». Байдужа до чоловікових аргументів, Ребека й далі чатувала біля вікна. «Ось побачиш, які це тварюки», – повторювала вона. У вівторок о 5 годині ранку, коли Хосе Аркадіо допив каву і спустив собак, Ребека раптом зачинила вікно і схопилася за спинку ліжка, щоб не впасти. «Ведуть», – видихнула вона, – «який бо він гарний». Хосе Аркадіо визирнув вікно і, охоплений раптовим дрожем, побачив у блідому світлі ранкової зорі брата. Пізнав на ньому свої штани, які носив у юності. Той уже стояв спиною до стіни, взявшися в боки. Пекучі нариви під пахвами не давали йому опустити руки. «Стільки мучитися», – бурмотів полковник Ауреліано Буендіа, – «стільки мучитися, і все для того, щоб врешті-решт 6 виродків вбили тебе, а ти нічого не міг зробити». Він усе повторював ці слова, і то з такою люттю, що нагадувала екстаз, аж капітан Роке М'ясник був зворушений, що він молиться. Коли солдати підняли гвинтівки, лють полковника Ауреліано Буендіа матеріалізувалася в якусь клейку гірку субстанцію, від якої йому змертвів язик і заплющилися очі. Алюмінієвий блиск світанку раптом погас, і він знов побачив себе малим хлоп'ям у коротеньких штанцях з бантом на шиї. Побачив, як батько заводить його ясного вечора до циганського шатра. Побачив лід. Коли зачувся крик, полковник Ауреліано Буендіа вирішив, що то вже остання команда загонові. З гарячковою цікавістю розплющив очі, сподіваючись уздріти сліпучі траєкторії куль. Але побачив тільки капітана Роке М'ясника з піднятими догори руками та Хосе Аркадіо, що перебігав вулицю, наставивши свою страшенну двостволку, готову вистрелити. «Не стріляйте», – сказав капітан, звертаючись до Хосе Аркадіо. «Вас послало мені саме божественне провидіння». І тоді знову почалася війна. Капітан Роке М'ясник і 6 його солдатів вирушили з полковником Ауреліано Буендіа визволяти революційного генерала Віторіо Медіну, засудженого на смерть у Ріоачі. Думали виграти час, переваливши через гірський хребет дорогою, якою пройшов Хосе Аркадіо Буендіа, перш ніж заснував Макондо. Але не минуло й тижня, як пересвідчилися, що це нездійсненний намір. Зрештою, їм довелося пробратися небезпечним шляхом через гірські відроги, маючи з боєприпасів тільки патрони, що їх було видано для страти. Ставали табором поблизу міст, і котрийсь із них, перевдягнувшися, гуляв удень вулицями, тримаючи в руці золоту рибку і налагоджуючи зв'язки із зачаяними лібералами. Наступного дня вранці ті виходили на полювання і уже не поверталися.
Коли з перевалу нарешті побачили Ріоачу, генерала Вікторіо Медіно вже було розстріляно. Прибічники проголосили відважного полковника Ауреліано Буендіа головнокомандувачем революційних сил усього узбережжя Карибського моря, надавши йому чин генерала. Він прийняв цю посаду, але від генеральського чину відмовився, давши собі обіцянку не носити цього звання доти, аж поки не буде повалено уряд консерваторів. За 3 місяці вдалося зібрати понад 1000 чоловік, але майже всі вони загинули. Уцілілі перебралися через східний кордон. Згодом стало відомо, що вони, відпливши з Антильських островів, висадилися в Кабо-де-ля-Вела, а відразу по тому в усі кінці країни було передано телеграфом тріумфальне урядове повідомлення про смерть полковника Ауреліано Буендіа. Але через 2 дні ще одна довга телеграма, яка майже наздогнала попередню, вже повідомляла про підняте ним нове повстання на рівнинах півдня. Так виникла легенда про всюдисутність полковника Ауреліано Буендіа. Одночасно надходили найсуперечливіші повідомлення. Полковник здобув перемогу, зазнав поразки, був з'їдений індіанцями в племені Мотілонес, помер в одному з селищ долини, знову очолив повстання в Руміті. Керівники ліберальної партії, які саме тоді вели переговори про допущення лібералів до парламенту, заявили, що він авантюрист і не представляє їхньої партії. Уряд оголосив полковника розбійником і оцінив його голову в 5000 песо. Після 16 поразок полковник Ауреліано Буендіа вийшов з Гуахіри на чолі 2000 добре озброєних індіанців і вночі атакував Ріоачу. Заскочений зненацька гарнізон у паніці покинув місто. Полковник Ауреліано Буендіа розташував у Ріоачі свою штаб-квартиру і оголосив усенародну війну проти консерваторів. Першим офіційним відгуком, який він одержав від уряду, була погроза розстріляти через 48 годин полковника Грінельдо Маркеса, якщо він не відведе своїх сил до східного кордону. Полковник Роке М'ясник, котрий вже став тоді начальником штабу, вручив телеграму полковникові Ауреліано Буендіа з досить понурим виглядом, але той прочитав її з несподіваною радістю. «Чудово!» – вигукнув він. «У нас у Макондо вже є телеграф». Відповідь полковника Ауреліано Буендіа була рішуча. За 3 місяці він сподівається перенести свою штаб-квартиру в Макондо. Якщо він не застане полковника Грінельдо Маркеса живого, то розстріляє без слідства і суду всіх полонених офіцерів, почавши з генералів, і дасть наказ своїм підлеглим чинити отак аж до кінця війни. Після 3 місяців, коли звитяжні війська полковника Ауреліано Буендіа ввійшли в Макондо, першим, хто обійняв його на дорозі в долину, був полковник Грінельдо Маркес. У домі Буендіа було повно дітей. Урсула забрала до себе Санта-Софію де ля П'єдад з її дочкою та 2 хлопчиками-близнюками, які народилися через 5 місяців після розстрілу Аркадіо. Всупереч його останній волі Урсула назвала дівчинку Ремедіос. «Я певна, що саме це Аркадіо хотів сказати», – мовила вона на своє виправдання. «Ми не назвемо її Урсулою, з таким ім'ям у неї буде дуже важке життя». Близнюків вона назвала Хосе Аркадіо II і Ауреліано II. Амаранта взяла їх під свою опіку, поставила у вітальні дерев'яні стільчики і, зібравши ще декілька сільських дітей, влаштувала там щось на взірець притулку для малечі. Коли під ляскання ракети, калатання дзвонів полковник Ауреліано Буендіа вступив до міста, то при вході до рідного будинку його привітав дитячий хор. Ауреліано Хосе, високий, як і його дід, одягнутий у форму офіцера революційних військ, віддав полковникові честь. Та не всі новини були добрі. Через рік після втечі полковника Ауреліано Буендіа Хосе Аркадіо і Ребека перебралися жити в дім, збудований Аркадіо. Ніхто так і не дізнався,
що Хосе Аркадіо перешкодив виконати вирок. У цьому новісінькому будинку, що стояв на площі в найкращому місці, в затінку мигдалевого дерева, обраного для гніздування 3 парами вільшанок, у цьому будинку з парадним входом та 4 великими вікнами і влаштувало подружжя свою гостинну домівку. Давні Ребечині подруги, серед них 4 сестри Москоте, все ще незаміжні, поновили свої сходини за П'яльцями, перервані кілька років тому в галереї з бегоніями. Хосе Аркадіо і далі користувався привласненими землями. Консервативний уряд усталив його права на них. Увечері можна було бачити, як він вертається додому, верхи на коні зі зграєю собак, двостволкою за плечима і причепленою до сідла в'язкою кроликів. Одного вересневого дня він повернувся раніше, ніж звичайно, бо насувалася гроза. Привітавшись до Ребеки з їдальні, прив'язав у дворі собак, відніс кроликів на кухню, щоб пізніше засолити, і пішов перевдягтися до спальні. Згодом Ребека запевняла, що коли чоловік зайшов у спальню, вона милася, зачинившись у купальні, а більше вона нічого не знає. У її версію важко було повірити, але ніхто не міг подумати іншої, правдоподібнішої, зокрема пояснити, що б могло спонукати Ребеку вбити чоловіка, який зробив її щасливою. Це була, мабуть, єдина таємниця в Макондо, яка так і лишилася нерозгаданою. Щойно Хосе Аркадіо зачинив за собою двері спальні, як у будинку пролунав пістолетний постріл. З-під дверей спальні вибігла цівка крові, перетнула вітальню, витекла на вулицю і потяглася вперед нерівними тротуарами, спускаючися сходинками, піднімаючись приступками, прозміїлася вздовж усієї вулиці Турків, повернула за ріг праворуч, потім ліворуч, далі під прямим кутом, просто до будинку Буендія. Просочилася під зачинені двері, оббігла вітальню попід стінами, щоб не забруднити килимів, прострумувала через другу вітальню, описала в їдальні широку криву, огинаючи обідній стіл, потекла галереєю між бегоніями. Непомітно прослизнула під стільцем у Амаранти, яка навчала Ауреліано Хосе арифметики, проникла через комірчину і досягла кухні, де Урсула ладналася вбити 36 яєць у тісто на хліб. «Пречиста Діво Маріє!» – зойкнула Урсула і подалася за цівкою в зворотному напрямку. Видивляючися, звідки береться та цівка, вона перетнула комірчину, пройшла галерею з бегоніями, де Ауреліно Хосе наспівував, що 3 і 3 буде 6, а 6 і 3 – 9, перейшла їдальню та обидві вітальні і рушила вулицею вперед, а потому повернула за ріг праворуч, а далі ліворуч і вийшла на вулицю Турків. Досі не зауваживши, що йде через місто у фартусі і капцях, вийшла на міську площу і зайшла в будинок, де ніколи раніше не бувала, штовхнула двері спальні, і від смороду згорілого пороху їй забило дух. І вона побачила сина, що лежав до лілиць, зверху на чоботях, які ще встиг зняти, і побачила, що цівка крові, яка вже перестала текти, брала початок з його правого вуха. На тілі Хосе Аркадіо не знайшли жодної рани і не змогли встановити, якою зброєю його вбито. Так само неможливим виявилося вибавити з трупа гострий пороховий сморід, дарма що небіжчика тричі обмили мочалкою з милом, потім протерли спочатку сіллю з оцтом, тоді золою з цитриновим соком, а далі поклали в бочку з жавелем і залишили там на 6 годин. Хосе Аркадіо стільки терли, що химерне татуювання помітно поблідло. Коли ж стало ясно, що слід удатися до крайнього заходу, приправити перцем, кмином та лавровим листом і варити цілий день на слабкому вогні, тіло вже почало розкладатися, тож довелося поквапитися з похороном. Небіжчика герметично закрили в спеціальній труні завдовжки 2 метри 30 сантиметрів і завширшки 1 метр 10 сантиметрів, зміцнені із середини залізними пластинами і загвинчені сталевими болтами.
Але незважаючи на це, пороховий сморід було чутно на всіх вулицях, якими рухалася похоронна процесія. Падре Никанор із здутою і твердою, як барабан, печінкою благословив померлого, не встаючи з ліжка. Дарма, що в наступному місяці могилу обмурували кількома шарами цегли, а проміжки між ними забили попелом, тирсою та негашеним вапном. Від цвинтаря ще багато років по тому відгонило порохом, аж доки інженери бананової компанії не покрили могилу бетонним панциром. Щойно небіжчика винесли, як Ребека замкнула двері будинку і поховала себе за життя, зодягшися в товсту броню зневаги до цілого світу, якої не вдалося пробити жодній земній спокусі. Вона вийшла на вулицю тільки одного разу, вже зовсім старою бабою, в черевиках кольору срібла і в капелюшку, оздобленому дрібнесенькими квіточками, саме коли через Макондо проходив вічний жид і накликав на місто таку спеку, аж птахи залітали до кімнат, продираючи дротяні сітки на вікнах, і падали мертвими додолу. Востаннє Ребеку бачили живою тієї ночі, коли вона влучним пострілом забила злодія, що намагався виламати двері її дому. Відтоді вже ніхто, крім Археніди, її служниці і повірниці, не зустрічався з нею. Один час подейкували, ніби вона пише послання до єпископа, якого вважає своїм двоюрідним братом, але ніхто не знав, чи одержувала вона відповіді на них. І місто забуло про неї. Незважаючи на своє тріумфальне повернення, полковник Ауреліано Буендіа не дуже тішився видимим благополуччям. Урядові війська залишили населені пункти без опору, і це створювало у населення, прихильного до лібералів, ілюзію перемоги, якої не треба було розвіювати. Однак самі повстанці добре знали правду, і краще від будь-кого знав її полковник Ауреліано Буендіа. Хоча в нього було понад 5000 чоловік, і він отримував владу над 2 прибережними штатами, полковник розумів, що відрізаний від решти країни, притиснутий до моря, і перебуває в досить непевному політичному становищі, бо ж коли він наказав відбудувати дзвіницю, зруйновану артилерією урядових військ, хворий падре Никанор зауважив зі свого ліжка: якесь безглуздя. Захисники віри Христової руйнують храм, а масони наказують його відбудувати. У пошуках рятівної лазівки полковник Ауреліано Буендіа цілі години просиджував на телеграфі, радячись із командирами інших повстанських угрупувань, і щоразу виходив звідти з дедалі твердішим переконанням, що війна зайшла в глухий кут. Народ урочисто сповіщали про будь-який успіх лібералів, але полковник Ауреліано Буендіа вимірював на картах дійсний масштаб цих перемог і пересвідчувався, що його переможне військо чим далі глибше заходить у сельву і, обороняючись від малярії та москітів, рухається в напрямку протилежному дійсності. «Ми втрачаємо час», – скаржився він своїм офіцерам, – «і далі втрачатимемо його, поки оті запроданці від партії виканючать собі тепленькі місця в Конгресі». Під час безсонних ночей, лежачи горілиць у гамаку, почепленому в тій самій кімнаті, де він нещодавно дожидав розстрілу, полковник Ауреліано Буендіа уявляв собі цих зодягнених у чорне законників, які виходять із президентського палацу на крижаний холод рано вранці, підіймаючи до вух коміри пальт, потираючи руки, шепочуться і мерщій утікають до похмурих нічних кав'ярень, аби обговорити, що насправді мав на увазі президент, сказавши так, або що він мав на увазі, сказавши ні. Чи навіть обміскувати, що думав президент, сказавши зовсім протилежне тому, що думав. А тим часом він, полковник Ауреліано Буендіа, в 35-градусну спеку відганяє москітів, відчуваючи, як невблаганно наближається той страшний світанок, коли він буде змушений дати своїм військам наказ кинутися в море. Однієї такої перейнятої сумнівами і ваганнями ночі, зачувши голос Пілар Тернери, яка співала з солдатами на подвір'ї, він попросив її поворожити на картах.
Бережи рота. Оце й усе, що вдалося дізнатися Пілар Тернері після того, як вона тричі розклала і зібрала карти. Не можу сказати, що воно означає, але попередження дуже ясне – бережи рота. А через 2 дні хтось дав одному з ординарців чашку кави без цукру. Він передав її другому ординарцеві, а той третьому, і так з рук у руки, і нарешті занесли до кабінету полковника Ауреліано Буендія. Полковник кави не просив, та вже як принесли, випив. Кава містила дозу отруйного горіха, достатньо, щоб убити коня. Коли нещасного принесли додому, його м'язи затверділи, зведені корчами, язик був висолоплений. Урсула врятувала сина від смерті. Очистивши йому шлунок блювотними засобами, загорнула в нагріті плюшеві ковдри і 2 дні годувала яєчними білками, поки в змученому тілі відновилася нормальна температура. На 4-й день він був поза небезпекою. Скоряючись рішучим вимогам Урсули та офіцерів, він пролежав у ліжку ще тиждень. І тільки тоді дізнався, що його віршів не спалено. «Я не хотіла поспішати», – пояснила Урсула. «Коли того вечора я пішла розпалювати піч, то сказала собі, краще зачекати, поки принесуть його мертвого». В тумані тяжкого одужування, оточений запрошеними ляльками Ремедіос, полковник Ауреліано Буендія перечитував свої рукописи і пригадував усі вирішальні хвилини свого життя. І знову почав писати вірші. Протягом довгих годин хвороби, забувши на якийсь час про мінливості безперспективної війни, він розіклав на складові частини і заримував досвід, здобутий на грані смерті. І тоді його думки зробилися такі ясні, що він міг читати їх зліва направо і навпаки. Якось увечері він запитав полковника Грінельдо Маркеса: «Скажи мені, друже, за що ти воюєш?» «За те, за що й належить, друже», – відповів полковник Грінельдо Маркес, – «за велику партію лібералів». «От щасливий», – зауважив полковник Ауреліано Буендія. «А ось я лиш тепер усвідомив, що воюю через свою гординю». «Це кепсько», – кинув полковник Грінельдо Маркес. Його стурбованість потішила полковника Ауреліано Буендія. «Звісно», – сказав він, – «та це краще, ніж зовсім не знати, за що воюєш». Подивився товаришеві в очі, сміхнувся і додав: «Або воювати, як ти, за щось таке, що ні для кого нічого не означає». Гордість не дозволяла йому зв'язатися з повстанськими загонами всередині країни доти, доки вожді ліберальної партії не відмовляться привселюдно від своєї заяви, що полковник Ауреліано Буендія – розбійник. Бо він знав, варто лише поступитися себелюбством, як зачароване коло війни буде розірвано. Під час хвороби випала нагода добре над усім поміркувати. Він умовив Урсулу, щоб вона віддала йому свої заощадження і решту дідового золота із заповітної скриньки. Потім призначив полковника Грінельдо Маркеса цивільним та військовим правителем Макондо і відбув з міста налагодити зв'язки з повстанцями всередині країни. Полковник Грінельдо Маркес не тільки був найбільш довіреною особою полковника Ауреліано Буендія. Урсула приймала його як рідного сина. Лагідний, сором'язливий, делікатний від природи, він, однак, краще почував себе в бою, аніж у кабінеті правителя. Політичним радникам було за іграшки збити його з пантелику, завівши в теоретичні лабіринти. Зате він зумів створити у Макондо ту атмосферу сільського тихомир'я, в якій полковник Ауреліано Буендія мріяв померти на старості літ, виготовляючи золотих рибок. Хоч полковник Грінельдо Маркес і мешкав у своїх батьків, проте двічі або й тричі на тиждень обідав в Урсулиному будинку. Він навчив Ауреліано Хосе поводження зі зброєю та військової справи, і з дозволу Урсули поселив хлопця на кілька місяців до казарми, щоб зробити з нього чоловіка. Колись давно, бувши ще майже хлопцем, Грінельдо Маркес освідчився в коханні Амаранті,
але вона була так захоплена своєю неподільною любов'ю до П'єтро Креспі, що тільки посміялася з цього. Герінельдо Маркес вирішив чекати. Якось, сидячи в тюрмі, він послав Амаранті цидулку з проханням вишити на дюжині батистових хусточок ініціали його батька. До цидулки він приклав гроші. Через тиждень Амаранта принесла йому в тюрму вишиті хусточки разом з грошима, і вони проговорили кілька годин, згадуючи минуле. «Коли я вийду звідси, то одружуся з тобою», – сказав їй Герінельдо Маркес на прощання. Амаранта засміялася, але, навчаючи дітей читати, думала відтоді про нього. Їй захотілося оживити в собі до полковника ту юну пристрасть, яку почувала до П'єтро Креспі. Щосуботи, це був день побачення з в'язнями, вона заходила до батьків Герінельдо Маркеса і разом з ними йшла до тюрми. Однієї такої суботи Урсула застала дочку на кухні. Амаранта чекала, поки спечуться бісквіти, щоб відібрати найкраще і загорнути в спеціально вишиту серветку. Урсула була дуже здивована. «Іди за нього заміж», – порадила вона. «Хто зна, чи ти ще зустрінеш таку людину». Амаранта скривилася з удаваною відразою і відказала. «Дуже мені треба ловити чоловіків. Я несу Герінельдо бісквіти, бо мені просто шкода бідолаху. Рано або пізно його розстріляють». Амаранта мовила ці слова зовсім бездумно, але саме тоді уряд офіційно заявив таке. Полковника Герінельдо Маркеса буде розстріляно, якщо війська бунтівників не здадуть Ріоачу. Побачення з в'язнями було припинено. Амаранта замкнулася і заливалася слізьми, пригнічена усвідомленням провини, схожими на те, яке мучило її після смерті Ремедіос. Виходило так, ніби її нерозважні слова вже вдруге накликали смерть. Мати втішила її. Вона запевнила, що полковник Ауреліано Буендіа неодмінно щось придумає, аби перешкодити розстрілові, та ще й пообіцяла, що по закінченні війни сама подбає про те, як запопасти Герінельдо Маркеса. Урсула виконала свою обіцянку раніше визначеного терміну. Коли Герінельдо Маркес знову завітав до них, наділений високим званням цивільного і військового правителя, вона зустріла його мов рідного сина, оповела тонкими лестощами, намагаючися затримати якнайшвидше, і від усієї душі й серця благала Бога зробити так, щоб він згадав про свій намір одружитися з Амарантою. Певно, у Урсулині молитви було почуто. У ті дні, коли полковник Герінельдо Маркес приходив у дім Буендіа обідати, він залишався потім у галереї з бегоніями грати в шашки з Амарантою. Урсула приносила їм каву з молоком та бісквіти і пильнувала, щоб діти їх не турбували. Амаранта щиро силкувалася роздмухати у власному серці вкритий попелом забуття жар своєї юної пристрасті. З хвилюванням, яке щодень робилося чимраз нестерпніше, чекала вона тепер на полковника Герінельдо Маркеса, щоб пообідати з ним та пограти ввечері в шашки. І в товаристві цього вояка з сумним поетичним ім'ям, чиї пальці ледь помітно тремтіли, пересуваючи шашки, час злітав, мов на крилах. Але того дня, коли полковник Герінельдо Маркес ще раз висловив їй свій намір одружитися з нею, вона знову відмовила йому. «Я ні за кого не піду», – відказала Амаранта, – «а тим паче за тебе. Ти так любиш Ауреліано, що ладен одружитися зі мною тільки тому, що не можеш одружитися з ним». Полковник Герінельдо Маркес був чоловік терплячий. «Я вперто проситиму твоєї руки», – мовив він. «Рано або пізно я тебе умовлю». І далі відвідував Урсулин будинок. Замкнувшись у своїй кімнаті, притлумлюючи потаємний плач, Амаранта затикала вуха пальцями, щоб не чути голосу претендента на її руку, який розповідав Урсулі останні новини про війну. Дарма, що Амаранта вмирала від бажання бачити свого залицяльника, вона все ж знаходила в собі силу не вийти до нього. На ту пору у полковника Ауреліано Буендіа було ще вдосталь вільного часу,
щоб кожні 2 тижні посилати в Макондо докладний звіт про хід справ. Але Урсулі він написав тільки 1 раз, десь через 8 місяців після свого від'їзду. Спеціальний кур'єр привіз конверт із сургучевою печаткою, де лежав аркуш паперу, на якому було написано каліграфічним почерком полковника: «Бережіть тата, він скоро помре». Урсула занепокоїлася. Якщо уже Ауреліано таке каже, то він знає. І попросила, щоб їй допомогли перенести Хосе Аркадіо Буендіа до спальні. Той не тільки був такий самий важкий, як і доти, але й протягом багатьох років сидіння під каштаном виробив у собі здатність збільшувати за бажанням свою вагу настільки, що цього разу 7 чоловіків не могли підняти його з лавки і були змушені волокти до ліжка. Міцний запах квітучого каштана, грибів і давньої вогкості просякнув повітря спальні, коли ним став дихати цей здоровенний, обпалений сонцем і вимочений дощами дідуган. Назавтра його постіль виявилася порожньою. Обшукавши всі кімнати, Урсула врешті-решт знайшла свого чоловіка знову під каштаном. Тоді його прив'язали до ліжка. Хоча Хосе Аркадіо Буендіа зберіг свою давню силу, він не вчинив опору. Йому було про все байдуже. Тоді один з його офіцерів порушив сонну тишу шатра. «Полковнику», – сказав він, – «зробіть нам таку ласку, не підписуйтеся першим». Полковник Ауреліано Буендіа погодився. Після того, як документ обійшов круг столу, серед такої глибокої тиші, що за шкребанням пера об папір можна було розпізнати кожен підпис, перше місце все ще лишалося порожнє. Полковник Ауреліано Буендіа наготувався заповнити його. «Полковнику», – озвався тоді другий його офіцер, – «ви ще маєте можливість врятувати своє добре ім'я». Не змінившись на виду, полковник Ауреліано Буендіа підписав перший примірник акту. Ще не встиг він розписатися на останній копії, як біля входу до шатра з'явився офіцер повстанських військ, тримаючи за вуздечку вантаженого 2 скринями мула. Попри свою зовсім зелену молодість, він здавався сухою і стриманою людиною. Це був скарбничий повстанців округи Макондо. Щоб вчасно прибути на місце підписання перемир'я, він зробив важку 6-денну подорож, тягнучи за собою конаючого з голоду мула. З великою обережністю він зняв скрині зі спини мула, розчинив їх і виклав на стіл одну за другою 72 золоті цеглини. Це було ціле багатство, що про його існування всі якось забули. Серед загального безладу останнього року центральне командування розвалилося, революція переродилася в криваве суперництво ватажків, і годі було визначити, хто за що відповідає. Золото повстанців, відлите в блоки, вкриті потім глиною, лишилося поза контролем. Полковник Ауреліано Буендіа примусив відзначити 72 золоті цеглини в акті капітуляції і підписав його, не допускаючи обговорень. Виснажений юнак і далі стояв перед ним, дивлячись йому в вічі своїми світлими, кольору золотавого цукрового сиропу очима. «Ну що там іще?» – спитав полковник Ауреліано Буендіа. Молодий офіцер стиснув зуби. «Розписку», – відповів він. Полковник власноручно написав йому розписку. Потім випив склянку лимонаду, з'їв шматок бісквіту, запропоновані послушницями, і пішов до намету, приготованого на той випадок, якби він забажав перепочити. Там він скинув сорочку, сів на край розкладачки і о 3:15 пополудні вистрелив із пістолета в коло, яке його особистий лікар обкреслив йому на грудях йодом. В той самий час у Макондо Урсула підняла кришку горщика з молоком на плиті, дивуючись, що це молоко довго не закипає, і побачила, що він повен хробаків. «Ауреліано вбили!» – вигукнула вона. Відтак, скоряючись звидці, виробленій самотністю, подивилася на подвір'я і побачила там Хосе Аркадіо Буендіа, сумного, промоклого під дощем і набагато старішого, ніж тоді, коли він помер.
Його вбито по-зрадницьки, уточнила вона, і ніхто не потурбувався закрити йому очі. Вночі Урсула постерегла крізь сльози світляні оранжеві диски, що швидко перетинали небо, мов падучі зірки, і вирішила, що це знамення смерті. Вона все ще ридала під каштаном, припавши до колін свого чоловіка, коли принесли полковника Ауреліано Буендіа, загорнутого в зашкарублий від засохлої крові плащ. Його широко розплющені очі палали нестямною люттю. Він був у безпеці. Наскрізна рана виявилася такою чистою і прямою, що лікар без жодного зусилля засунув йому в груди і витяг через спину просочений йодом шнурок. «Це мій шедевр», – задоволено мовив лікар. «Тут єдине місце, де куля могла пройти, не зачепивши жодного життєвого центру». Полковник побачив себе в оточенні перейнятих співчуттям послушниць, які виспівували повні безнадії псалми за упокій його душі, і тоді пожалкував, що не вистрелив собі в рота, як був збирався зробити спочатку, щоб просто посміятися з передбачення Пілар Тернери. «Якби в мене зосталася бодай якась влада, – сказав він лікареві, – то я б розстріляв вас без слідства й суду. Не за те, що ви врятували мені життя, а за те, що зробили з мене посміховисько». Невдала смерть повернула полковникові Ауреліано Буендіа втрачений престиж. Ті самі люди, котрі вигадали легенду про те, що він продав перемогу за будинок зі стінами із золотої цегли, розцінили спробу самогубства як благородний вчинок і проголосили полковника мучеником. Згодом, коли він відмовився від ордена пошани, яким його відзначив президент республіки, навіть найзапекліші його вороги з лібералів з'явилися до нього з проханням відмовитися від умов перемир'я і розпочати нову війну. Будинок наповнився подарунками, присланими, щоб загладити колишні провини. Зворушений підтримкою, нехай запізнілою з боку товаришів по зброї, полковник Ауреліано Буендіа не відкидав можливості вдоволення їхнього прохання. І в один час, здавалося, так захопився ідеєю нової війни, аж полковник Грінельдо Маркес навіть подумав, чи ж той, бува, не чекає приводу, щоб оголосити її. Цей привід і справді з'явився, коли президент республіки відмовився встановити пенсії учасникам війни, лібералам і консерваторам, перш ніж справу кожного з них не розгляне спеціальна комісія і Конгрес не затвердить закон про асигнування. «Це сваволя!» – вергав громи полковник Ауреліано Буендіа. «Та ж вони постаріють і повмирають раніше, ніж одержать пенсію». Тоді він уперше залишив гойдалку, куплену для нього Урсулою на час одужання, і, ходячи туди й сюди по спальні, продиктував категоричне послання президентові республіки. В цій так ніколи й не опублікованій телеграмі він звинувачував президента в порушенні умов неірландського перемир'я і погрожував оголосити війну не на життя, а на смерть, якщо питання про пенсійні асигнування не буде вирішено протягом найближчих 2 тижнів. Його вимоги були такі справедливі, що дозволяли сподіватися на підтримку навіть тих учасників війни, які належали до партії консерваторів. Та замість відповіді уряд посилив військову варту біля будинку Буендіа, поставлену буцімто для охорони полковника, і заборонив провідувати його. Такі самі заходи було вжито про всяк випадок і до інших небезпечних для уряду командирів повстанців. Операцію провели так своєчасно, рішуче і успішно, що через 2 місяці після перемир'я, коли полковник Ауреліано Буендіа остаточно видужав, усі найвідданіші його помічники були або мертві, або у вигнанні, або на урядовій службі. Полковник Ауреліано Буендіа вийшов із спальні в грудні і з першого погляду зрозумів, що про нову війну годі й думати. Із завзяттям уже ніби неможливим для своїх літ Урсула ще раз обновила весь будинок. «Тепер вони побачать, хто я така», – зауважила вона, коли їй сказали, що її син житиме. «Не буде жодного чепурнішого і гостиннішого будинку, ніж цей будинок божевільних». Вона веліла вимити і пофарбувати його, замінила меблі,
упорядкувала сад, посадила нові квіти і порозчиняла всі двері та вікна, щоб сліпуче сяйво літа проникло аж у спальні. Потім повідомила всіх про закінчення численних, нашарованих одна на одну жалоб. Перша зняла стару чорну одіж і вбралась, як молода. В домі знову залунали веселі звуки піаноли. Зачувши їх, Амаранта згадала П'єтро Креспі, гарденію у вечірньому присмерку, запах лаванди, і в глибині її зів'ялого серця знову спалахнула злість, чиста, облагороджена часом. Якось увечері, прибираючи вітальню, Урсула попросила солдатів, що охороняли будинок, допомогти їй. Командир варти, молодий офіцер, дозволив зробити це. День по дню Урсула давала солдатам усе нові доручення. Вона стала запрошувати їх до столу, дарувала їм одежу і взуття, навчала читати і писати. Згодом, коли уряд зняв охорону, один солдат залишився жити в будинку і служив Урсулі ще багато років. А молодий командир охорони, доведений до божевілля зневагою Ремедіос Прекрасної, вмер від кохання під її вікном на світанні першого дня Нового року. Мене багато років. На смертному ложі Ауреліано II згадає той дощовий день, коли він зайшов до спальні, щоб подивитися на свого первістка. Хоча син виявився хирлявим, плаксивим і нічим не нагадував Буендіа, батько довго не задумувався, яке йому дати ім'я. «Він буде зватися Хосе Аркадіо», – сказав він. Фернанда дель Карпіо, гарна жінка, з якою Ауреліано II одружився за рік перед цим, погодилася з чоловіком. Урсула, навпаки, не могла приховати невиразного почуття тривоги. Уперте повторення тих самих імен за довгу історію родини дозволило дійти висновків, які видавалися їй остаточними. Тим часом, як усі Ауреліано були відлюдькуваті і мали гострий розум, усі Хосе Аркадіо відзначалися поривчастою заповзятливою вдачею і були тавровані знаком трагічної приреченості. Під цю класифікацію не підпадали тільки Хосе Аркадіо II і Ауреліано II. В дитинстві вони були такі подібні один до одного і такі непосидющі, що навіть Санта-Софія деля П'єдад не розрізняла їх. У день хрестин Амаранта надягла кожному на зап'ясток браслет з іменем і вбрала близнюків костюмчики різного кольору, на яких вишила їхні ініціали. Але коли хлопці почали ходити до школи, то взяли собі за звичку мінятися одягом, браслетами і навіть іменами. Учитель Мельчор Ескалона, навчений упізнавати Хосе Аркадіо II по заданій сорочці, втратив самовладання, виявивши, що у хлопчика в сорочці зеленого кольору браслет з іменем Ауреліано II, а другий хлопчик у сорочці білого кольору запевняє, що Ауреліано II – це він, дарма що на його браслеті написано Хосе Аркадіо II. Відтоді вже ніхто не міг із певненістю сказати, хто з них хто. Навіть коли вони виросли і життя зробило їх різними, Урсула знай питала себе, чи не помилилися вони, бува, самі якогось разу захопившися своєю заплутаною грою в перевдягання, і чи не переплуталися назавжди. Поки близнюки ще не досягли юних літ, вони були двома синхронними механізмами. Пробуджувалися завжди одночасно, в одну й ту саму хвилину відчували бажання піти помитися, хворіли на одні й ті самі хвороби і навіть бачили одні й ті самі сни. Вдома всі вважали, що хлопчики просто узгоджують свої дії, аби тільки поблазнювати, і ніхто не мав гадки про справжню причину. Аж до того дня, коли Санта-Софія деля П'єдад дала одному з них води з цитриною. І щойно він умочив губи, як другий сказав, що лимонад не солодкий. Санта-Софія деля П'єдад, яка справді забула покласти цукру в склянку, розповіла про це Урсулі. Усі вони такі, відказала та, нітрохи не здивувавшися. Божевільні зроду. Нарешті все вкрай заплуталося. Той, що після витівок із перевдяганням залишився з іменем Ауреліано II, виріс здоровенний, як його дід, Хосе Аркадіо Буендіа. А той, що став зватися Хосе Аркадіо II, виріс худий, як полковник Ауреліано Буендіа. І єдине, що зосталося спільне у близнюків,
це властивий усій родині самотній вигляд. Можливо, саме оця невідповідність зросту, імен та вдач і наштовхнула Урсулу на думку, що близнюки переплуталися ще в дитинстві. Основна різниця між ними виявилася якраз у розпал війни, коли Хосе Аркадіо II попросив полковника Герінельдо Маркеса дозволу подивитися на розстріл. Незважаючи на заперечення Урсули, його бажання було вдоволено. Навпаки, Ауреліано II здригався від самої тільки думки побути присутнім на страті. Хлопець волів сидіти вдома. Коли йому сповнилося 12 років, він спитав Урсулу, що там таке в зачиненій кімнаті. «Папери й книжки Мелькіадеса», – відповіла вона, – «та ще оті чудернацькі нотатки, які він робив останні роки свого життя». Це пояснення, замість заспокоїти Ауреліано II, ще дужче розпалило його цікавість. Він так наполягав, так гаряче обіцяв нічого там не попсувати, що Урсула зрештою дала йому ключі. Ніхто ще не заходив до кімнати відтоді, як звідти винесли труп Мелькіадеса, а на дверях почепили замок. Його частини наче аж злилися в одне ціле від іржі. Та коли Ауреліано II порозчиняв вікна, світло влилося до кімнати так звично, ніби осявало її щодня. Ніде не було видно ані найменших слідів пилу чи павутиння. Все здавалося прибраним і чистим, ба навіть краще прибраним і куди чистішим, ніж у день похорону. Чорнильниця досі була повна чорнила з Фернандою дель Карпіо. Королевою карнавалу було проголошено Ремедіос Прекрасну. Урсула, яку бентежна краса правнучки кидала в дрож, не змогла перешкодити обранню. Доти вона пускала Ремедіос Прекрасну на вулицю тільки разом з Амарантою, коли треба було йти до меси, але й тоді примушувала дівчину закривати обличчя чорною мантиллю. Навіть найменш благочесні чоловіки, з числа тих, хто міг, перевдягнувшись священником, правити блюзнірські меси в закладі Катаріно, приходили до церкви, сподіваючись бодай на мить побачити обличчя Ремедіос Прекрасної, про чию казкову красу з захватом, ба майже зі священним жахом гула вся долина. Минуло чимало часу, перш ніж декому вдалося глянути на обличчя дівчини. І краще було б їм не діждати такої нагоди, бо відтоді більшість із них забула про спокійний сон. А той, завдяки кому здійснилося їхнє бажання, чужинець, кабальєро, сам назавжди згубив спокій, загруз у трясовині мерзоти і злиднів, і кілька років по тому його, заснулого на рейках, розкраяв на частини нічний поїзд. Від першої хвилини, тільки-но він з'явився в церкві в своєму зеленому вельветовому костюмі і гаптованому жилеті, всі зрозуміли, що він приїхав дуже здалеку, можливо, навіть з іншої країни, приваблений чарами Ремедіос Прекрасної. Він був такий гарний і стрункий, тримався з таким спокоєм і гідністю, що поряд із ним П'єтро Креспі здавався просто недоноском, і багато жінок із заздрісними усмішками перешіптувалися, що це його треба було б закрити мантильєю. Він не знав нікого в Макондо. Приїжджав у досвіта в неділю, як принц із казки, верхи на коні зі срібними стременами й оксамитовим чапраком. І після меси покидав місто. Кабальєро був такий показний, що відколи його вперше побачили в церкві, всі вирішили. Між ним і Ремедіос Прекрасною розпочався безмовний і напружений двобій. Укладено таємну угоду, і це має завершитися не тільки коханням, але й смертю. Шостої неділі кабальєро з'явився з жовтою трояндою в руці. Він, як звичайно, слухав відправу стоячи, а коли вона скінчилася, заступив дорогу Ремедіос Прекрасній і підніс їй троянду. Дівчина квітку взяла дуже природним рухом, ніби й чекала цього дарунку. Відтак на мить трохи підняла мантилью і вдячно усміхнулася кабальєро. Ото й усе, що вона зробила. Але для нього, та й не тільки для нього, а й для всіх чоловіків, які дістали нещасливий привілей зберегти це в пам'яті, ця мить стала навіки незабутньою.
Відтоді кабальєро почав приходити під вікно Ремедіос Прекрасної, ведучи з собою цілий оркестр, який іноді грав аж до ранку. Ауреліано II, єдиний, хто перейнявся до кабальєро щирим співчуттям, намагався похитнути його наполегливість. «Не марнуйте часу», – якось порадив він йому вночі. «Жінки в цьому домі впертіші за ослиць». Він запропонував незнайомцеві свою дружбу, запросив викупатися в шампанському, намагався пояснити, що представниці жіночої статі роду Буендіа мають крем'яне серце. Але так і не спромігся здолати його затятість. Полковник Ауреліано Буендіа, у якого від нічних концертів увірвався терпець, пригрозив кабальєро, що вилікує його від туги пістолетом. Але ніщо не могло примусити закоханого припинити залицяння, аж поки він сам не упав у глибокий розпач. І тоді з гарного, елегантного молодика він перетворився на жалюгідного обірванця. Ходили чутки, що кабальєро відмовився від влади і багатства на своїй далекій батьківщині. Хоча насправді ніхто так ніколи й не довідався, звідки він родом. Юнак зробився п'яницею, забіякою, і тепер завжди зустрічав світанок, валяючись буквально у власних виверженнях у закладі Катаріно. Найсумнішим у його трагедії було те, що Ремедіос Прекрасна була байдужа до нього навіть у той час, коли він з'явився в церкві виряджений як принц. Вона взяла в кабальєро жовту троянду без жодного кокетства, просто потішена цим небуденним вчинком, і трохи підняла мантилью, аби краще роздивитися його обличчя, а зовсім не для того, щоб показати йому своє. Правду кажучи, Ремедіос Прекрасна була істота не від світу цього. Вона вже стала дівчиною, а Санта Софія де ля П'єдад все ще мила і одягала її, і навіть коли Ремедіос Прекрасна почала робити це сама, все ще доводилося пильнувати, щоб вона не малювала на стінах звірят паличкою, вимазаною власною какою. Вона дожила до 20 років, так і не навчившися ні читати, ні писати, ані послуговуватися столовими приборами, і ходила по будинку гола. Її природа опиралась будь-якій умовності. Коли молодий офіцер, начальник охорони, освідчився їй у коханні, вона відкинула його просто тому, що була здивована такою легкодумністю. «Ну й дурень», – сказала вона Амаранті. «Каже, що вмирає через мене. Хіба я заворот кишок або що?» Коли ж офіцера справді знайшли мертвого під її вікном, Ремедіос Прекрасна підтвердила своє перше враження. «А що я казала?» – зауважила вона. «Справжнісінький дурень». Здавалося, ніби якась надзвичайна проникливість дозволяла їй бачити саму суть речей, відкидати все поверхове. Так, принаймні, гадав полковник Ауреліано Буендіа, для котрого Ремедіос Прекрасна не була розумово відстала, як усі вважали, а зовсім навпаки. «Дивишся на неї, і ніби не було 20 років війни», – полюбляв казати він. Урсула також дякувала Богові, що він нагородив їхню родину створінням такої виняткової чистоти. Але водночас краса правнучки бентежила її, здавалася її сумнівною вартістю, радше вадою, аніж цінним даром, диявольськими тенетами, розставленими посеред невинності. Тимто Урсула і хотіла віддалити Ремедіос Прекрасну від людей, уберегти від усіх земних спокус, не відаючи того, що Ремедіос Прекрасна уже в череві матері була надійно захищена від будь-якої зарази. Урсула не могла допустити, щоб її правнучку обрали королевою краси на бісівському шабаші, названому карнавалом. Але Ауреліано II, який загорівся бажанням перевдягтися тигром, умовив падре Антоніо Ісабеля прийти в будинок і розтлумачити Урсулі, що карнавал – не поганське свято, як вона вважає, а народний звичай, освячений католицькою церквою. Нарешті, переконана священником, вона, хоч і згнітивши серце, дала згоду на коронацію.
Звістка про те, що Ремедіос Буендіа буде королевою свята, за кілька годин облетіла всю долину, аж до найвіддаленіших місць, куди ще не долинула слава про надзвичайну красу дівчини, і викликала занепокоєння тих, для кого прізвище Буендіа все ще залишалося символом бунту. Але їхня тривога не мала жодних підстав. Якщо когось у той час і можна було назвати сумирним, так це постарілого і зневіреного полковника Ауреліано Буендіа, який потроху втрачав будь-який зв'язок із життям країни. Він сидів, зачинившись у своїй майстерні, і єдиним способом спілкування з довколишнім світом була для нього торгівля золотими рибками. Один із тих солдатів, які охороняли його в перші дні миру, продавав їх по містах і селах країни, звідки повертався навантажений золотими монетами та новинами. Він розповідав, що уряд консерваторів за підтримки лібералів збирається переробити календар так, щоб кожен президент перебував при владі 100 років. Що нарешті підписано конкордат зі Святим Престолом, із Рима приїжджав кардинал, у якого корона була всіяна діамантами, а трон зі щирого злота. Що міністри-ліберали сфотографувалися, стоячи перед кардиналом навколішках і цілуючи його перстень. Що примадонну іспанської трупи, що гастролювала в столиці, було викрадено з її акторської убиральні невідомими у масках, і наступного дня вранці, в неділю, вона танцювала гола в літньому палаці президента республіки. «Не говори мені про політику», – відказував йому полковник. «Наше діло – продавати рибки». Коли чутка про те, що полковник не хоче нічого знати про становище в країні, бо багатіє зі своєї майстерні, дійшла до Урсули, вона засміялася. Її напрочуд практичний розум не міг збагнути, який зиск має полковник зі своєї комерції, міняючи рибок на золоті монети, а потім обертаючи ці монети на рибок, і так без кінця, і що більше продає, то більше повинен працювати, щоб підтримувати це безнадійно зачароване коло. Як по правді, полковника Ауреліано Буендіа цікавила не торгівля, а робота. Йому доводилося так зосереджуватися, вставляючи в оправу лусочки, укріплюючи дрібненькі рубіни очі, шліфуючи зябра та приробляючи хвости, що не лишалося жодної вільної хвилинки для спогадів про розчарування від війни. Точність і тонкощі ювелірного мистецтва вимагали такої зосередженої уваги, що за короткий час полковник Ауреліано Буендіа постарів дужче, ніж за всі роки війни. Від постійного сидіння в нього зігнулася спина, від тонкої роботи зіпсувався зір, але зате він здобув душевний супокій. Останній раз полковник займався питанням, що стосувалося війни, коли група ветеранів, яка складалася з лібералів і консерваторів, попросила допомогти їм домогтися обіцяних урядом довічних пенсій. Справа з їхнім затвердженням так і не зрушила з місця. «Забудьте про це», – сказав їм полковник Ауреліано Буендіа. «Ось бачите, я відмовився від пенсії, щоб не мучитися аж до смерти, дожидаючи її». Спочатку його навідував вечорами полковник Герінельдо Маркес. Вони сідали вдвох на вулиці біля дверей будинку і згадували минуле. Але Амаранті було не сила зносити спогади, що пробуджували в ній, коли вона бачила цього стомленого чоловіка, чия дедалі більша лисина вже підштовхувала його до безодні передчасної старости. І Амаранта діймала полковника Герінельдо Маркеса несправедливою зневагою доки він почав приходити тільки у виняткових випадках, а потім і зовсім перестав. Його розбив параліч. Відлюдькуватий, мовчазний, далекий від нових віянь життя, якими повнився дім, полковник Ауреліано Буендіа потроху зрозумів, що таємниця спокійної старости – це не що інше, як укладення чесної угоди з самотністю. Він ставав о 5 годині ранку після неглибокого сну, випивав на кухні свою вічну чашку чорної кави без цукру і замикався в майстерні.
А о 4-й годині дня проходив галереєю, тягнучи за собою табуретку, не звертаючи ніякої уваги ні на палахкі кущі троянд, ні на розлите довкола сяйво сонця на вечірньому прузі, ні на зарозумілий вигляд Амаранти, чия повсякденна журба явно шуміла у надвечірній тиші, мов кипляча вода в казані. І сидів на вулиці доти, доки дозволяли москіти. Одного разу хтось із перехожих насмілився порушити його самотність. «Що поробляєте, полковнику?» «Та, як бачите, сиджу», – відказав він. «Чекаю на свій похорон». Отже, занепокоєння, викликане в деяких колах тим, що в зв'язку з коронуванням Ремедіос Прекрасної ім'я полковника Ауреліано Буендіа знову з'явилося у всіх на вустах, не мало реальної підстави. Проте багато хто був іншої думки. Не відаючи про близьку трагедію, жителі Макондо радісними юрбами ринули на міську площу. Карнавал досяг уже своєї найвищої точки безуму. І Ауреліано II, який нарешті здійснив свою мрію перевдягтися тигром, ходив щасливий серед неосяжного натовпу, охрипнувши від безперестанного рикання. Аж ураз на дорозі з долини показався великий гурт ряджених. Вони несли на позолочених ношах жінку, чарівнішу за яку годі було собі й уявити. На якусь хвилю мирні жителі Макондо поскидали маски, щоб якнайкраще роздивитися сліпуче створіння в смарагдовій короні і горностаєвій мантії, яке здавалося наділеним справжньою монаршою владою, а не отією мішурною, що створюється з блискіток і пап'є-маше. Знайшлося чимало проникливих людей, які запідозрили підступ. Але Ауреліано II відразу поклав край замішанню. Він проголосив прибулих почесними гостями і з Соломоновою мудрістю всадовив Ремедіос Прекрасну та королеву самозванку на один п'єдестал. Аж до півночі захожі, перевдягнуті бедуїнами, брали участь у загальних веселощах і навіть зробили свій внесок у свято, чудову піротехніку і віртуозну акробатику, що викликали у всіх спогади про давно забуте мистецтво циган. Та невдовзі в розпалі веселощів хитку рівновагу було порушено. «Хай живе ліберальна партія!» – вигукнув хтось. «Хай живе полковник Ауреліано Буендіа!» Спалахи пострілів затьмарили блиск феєрверків. Крики жаху заглушили музику. Радощі змінилися панікою. Ще багато років по тому люди подейкували, що почет королеви-самозванки був насправді ескадроном регулярних військ, і під пишними бурнусами бедуїнів були сховані карабіни. Уряд надзвичайним декретом відкинув це звинувачення, пообіцявши провести суворе розслідування кривавої події. Та правду так і не було з'ясовано. І остаточно перемогла версія про те, що почет королеви, без найменшого на це приводу, за знаком свого командира, розгорнувся в бойовий порядок і безжально відкрив вогонь по натовпу. Коли спокій було відновлено, в місті не виявилося жодного з удаваних бедуїнів, а на площі зосталися лежати хто вбитий, хто поранений, 5 паяців, 4 коломбіни, 16 козирних королів, 1 чорт, 3 музиканти, 2 пери Франції і 3 японські імператриці. Серед безладу і загальної паніки Хосе Аркадіо II вдалося сховати в безпечному місці Ремедіос, а Ауреліано II приніс додому на руках королеву-самозванку в подертій сукні і забрудненій кров'ю горностаєвій мантії. Вона звалася Фернандою дель Карпіо. Її вибрали як найгарнішу з 5000 найпрекрасніших жінок країни і привезли до Макондо, пообіцявши проголосити королевою Мадагаскару. Урсула доглядала її, мов рідну дочку. Замість осудити дівчину, місто перейнялося співчуттям до її простодушності. Через півроку після цієї бойні, коли поодужували поранені і пов'янули останні квіти на братській могилі забитих, Ауреліано II вирушив по Фернанду дель Карпіо
до далекого міста, де вона жила зі своїм батьком. Привіз її до Макондо і справив бучне весілля, яке тривало аж 20 днів. Через 2 місяці їхньому подружньому життю мало не настав кінець, бо Ауреліано II, намагаючися загладити свою провину перед Петрою Котес, вирішив сфотографувати її в уборі королеви Мадагаскару. Коли Фернанда довідалася про це, то поскладала свій посаг у скрині і, ні з ким не попрощавшись, поїхала геть із Макондо. Ауреліано II наздогнав її на дорозі в долину. Після довгих принизливих прохань і обіцянок виправитися, йому зрештою вдалося повернути дружину додому, а коханку він знову покинув. Певна своїх сил Петра Котес не виявила ніякого занепокоєння, адже це вона зробила його чоловіком. Він був іще дитиною, яка нічого не відала про справжнє життя, з напханою різними фантазіями головою. Коли Петра Котес витягла його з Мелькіадесової кімнати і визначила йому місце в світі. Він народився потайним, відлюдькуватим, схильним до роздумів на самоті, а вона сформувала йому нову, зовсім іншу вдачу, жваву, товариську, відкриту, наповнила його радістю життя, прищепила любов до бучних веселощів та марнотратства і врешті-решт перетворила його зовні й всередині на того чоловіка, про якого мріяла для себе з юних літ. Потім він оженився. Рано чи пізно сини одружуються. Він довго не насмілювався повідомити їй цю новину. І поводився зовсім по-дитячому. Закидав її незаслуженими докорами, придумав якісь образи, сподіваючись, що Петра Котес порве з ним сама. Одного разу, коли Ауреліано II кинув своїй коханій нове несправедливе звинувачення, вона обійшла паству і поставила все на свої місця. «Вся річ у тім, – мовила вона, – що ти хочеш одружитися з королевою». Присоромлений Ауреліано II зобразив напад гніву, оголосив себе людиною, якої не зрозуміли і яку незаслужено образили, і перестав навідувати будинок коханки. Петра Котес ні на мить не втратила своєї чудової витримки звіра в засідці. Вона слухала музику, звуки фанфар, гамір бурхливого весільного бенкету, так, ніби все це було тільки одним із нових вибриків Ауреліано II. Тим, хто висловлював її співчуття, вона відповідала безтурботною усмішкою. «Не тривожтеся, королеви у мене на побігеньках». А сусідці, яка запропонувала їй запалити заговорені свічки перед портретом утраченого коханця, вона сказала впевнено і загадково: «Єдина свічка, через яку він повернеться, горить не згасаючи». Як вона й припускала, Ауреліано II з'явився в будинку відразу ж після медового місяця. З ним були його постійні приятелі і мандрівний фотограф, а ще він приніс сукню і горностаєву мантію, в якій Фернанда вирядилася на карнавалі. Серед гамору веселого бенкету Ауреліано II примусив Петру Котес убратися королевою, проголосив її єдиною і довічною володаркою Мадагаскару, звелів сфотографувати її і роздав фотографії своїм друзям. Петра Котес не тільки погодилася взяти участь у цій грі, але й глибоко в душі відчула жалість до свого коханця, вирішивши, що він, либонь, чимало натерпівся, коли вже вигадав такий небуденний спосіб примирення. О 7 годині вечора, все ще залишаючись в уборі королеви, вона прийняла Ауреліано II в своєму ліжку. Від його одруження не минуло й 2 місяців, але Петра Котес відразу помітила, що справи на шлюбному ложі йдуть поганенько, і відчула солодке вдоволення від свідомості звершної помсти. Проте через 2 дні, коли Ауреліано II, не насмілившися з'явитися особисто, прислав до неї посередника, аби домовитися про умови, на яких вони розійдуться, Петра Котес зрозуміла, що їй буде потрібно більше терпіння, ніж вона гадала,
бо її коханець, здається, зібрався принести себе у жертву правилам пристойності. Але навіть і тоді Петра Котес не зрадила свого спокою. Покірливість, із якою вона поступалася бажанню Ауреліану II, тільки підтвердила думку, що склалася в усіх про неї, як про бідолашну, гідну співчуття жінку. На пам'ять про коханого в неї залишалася тільки пара лакованих черевиків, у яких, за його власними словами, він хотів би лежати в труні. Петра Котес обгорнула черевики ганчірками, поклала в скриню і наготувалася терпляче чекати, не піддаючись розпачеві. «Рано або пізно він має прийти», – мовила вона до себе, – «бодай для того, щоб узути ці черевики». Їй не довелося чекати так довго, як вона гадала. Насправді, Ауреліано II вже в першу шлюбну ніч зрозумів, що вернеться до Петри Котес набагато раніше, ніж постане необхідність узути лаковані черевики. Річ у тім, що Фернанда виявилася жінкою не від світу цього. Вона народилася і виросла за 1000 кілометрів від моря, в похмурому місті, де на кам'яних вуличках у ті ночі, коли бродять привиди, ще можна було почути, як стукотять колеса карет, везучи віце-королів. Щовечора о 6-й годині з 32 дзвіниць цього міста лунав смутний подзвін. У старовинний будинок, зведений за колоніальних часів та обкладений надгробними плитами, ніколи не заглядало сонце. Від кипарисових крон у дворі, від слизьких туберозових аркад у саду, від вицвілих штор у спальнях віяло мертвотним спокоєм. Із зовнішнього світу до Фернанди, аж поки вона стала підлітком, не долинало нічого, крім меланхолічного звучання клавікорда, на якому грав хтось у сусідньому будинку, рік по року, день у день, добровільно позбавляючи себе задоволення поспати в години сієсти. Сидячи біля ліжка хворої матері, чиє обличчя від світла з припорошених вітражів здавалося зелено-жовтим, вона слухала занудливі гами і думала, що ця музика бренить десь там, у далекому світі, поки вона виснажує себе тут, плетучи похоронні вінки. Мати, вкрита потом після нового нападу пропасниці, розповідала їй про блискуче минуле їхнього роду. Ще зовсім дитиною, однієї місячної ночі, Фернанда побачила, як через сад пройшла до каплиці прекрасна жінка в білому. Це швидко зникле видиво особливо схвилювало дівчинку, бо в неї нараз виникло відчуття своєї цілковитої схожості з незнайомкою, нібито була вона сама тільки 20 років потому. «Це твоя прабабуся, королева», – пояснила мати, надсадно кашляючи. Вона вмерла через те, що, зрізаючи в саду туберози, отруїлася їхнім запахом. Минуло багато років, поки Фернанда знову відчула свою схожість із прабабусею. Вона засумнівалася, чи справді та являлася їй у дитинстві, але мати посварила дочку за невіру. «Наші багатства й могутність незмірні. Прийде день, і ти станеш королевою». Фернанда повірила її словам, дарма що вдома на довгий, укритий тонкою скатертиною і заставлений сріблом стіл, їй подавали, звичайно, тільки чашечку шоколаду на воді і одне печиво. Вона марила про легендарне королівство аж до дня весілля, незважаючи на те, що її батько, Дон Фернандо, був змушений заставити будинок, аби купити їй посаг. Ці мрії не були викликані ні простодушністю, ані манією величі, просто її так виховали. Відколи Фернанда пам'ятала себе, вона завжди ходила на золотий горщик із родовим гербом. Коли їй виповнилося 12 років, і вона вперше залишала будинок, виряджаючися в монастирську школу, для неї подали екіпаж, хоч до школи було всього 2 квартали. Її однокашниці дивувалися, що її посадовлено окремо, на стілець із дуже високим бильцем, і вона не приєднується до них навіть під час перерви. «Ви їй не рівня», – пояснювали черниці, – «вона буде королевою».
Подруги повірили в це, бо вже на той час Фернанда була найгарніша, найшляхетніша і найскромніша дівчина з усіх, яких вони бачили в своєму житті. Минуло 8 років. Навчившися писати вірші латиною, грати на клавіакордах, вести розмову про соколині лови з кабальєро та про апологетику з архієпископом, обговорювати державні справи з іноземними правителями, а божественні з папою, Фернанда вернулася в рідну домівку і знову почала плести похоронні вінки. Будинок виявився занедбаним, у ньому зосталися найнеобхідніші меблі, декілька канделябрів та срібний сервіз. Усе інше довелося поступово спродати, адже треба чимось платити за науку. Її мати померла від нападу пропасниці. Батько, Дон Фернандо, весь у чорному, із золотим ланцюжком від годинника поперек грудей, видавав їй у понеділок срібну монету на домашні витрати і забирав сплетені за тиждень похоронні вінки. Більшу частину дня він просиджував, замкнувшися в своєму кабінеті, а в тих рідкісних випадках, коли виходив у місто, завжди повертався перед 6 годиною, щоб устигнути помолитися разом з донькою. Фернанда ніколи ні з ким не приятелювала, ніколи не чула про те, що країна стікає кров'ю у війнах, ніколи не переставала слухати щоденні вправи на піаніно. Вона вже почала втрачати надію стати королевою, як раптом одного дня біля парадного входу пролунало кілька нетерплячих ударів молотком. Фернанда відчинила двері ставному військовому з надзвичайно гречними манерами. На щоці в нього красувався шрам, на грудях золота медаль. Він замкнувся з батьком у кабінеті. Через 2 години Дон Фернандо зайшов до її кімнати. «Збирайся», – сказав він, – «тобі доведеться вирядитись в далеку подорож». Ось так Фернанду і привезли до Макондо. А там життя одним махом, брутально і нещадно, звалило на неї весь тягар тієї реальної дійсності, яку батьки приховували від дочки стільки років. Повернувшись додому, вона замкнулася в своїй кімнаті і довго плакала, незважаючи на благання і пояснення Дона Фернандо, який намагався вилікувати рану, завдану її серцю нечуваним знущанням. Фернанда вже була вирішила, що не залишить своєї спальні до самісінької смерті. Аж тут по неї приїхав Ауреліано II. Це надзвичайно вразило її, бо приголомшена кривавими подіями в Макондо, не тямлячись від люті через свою ганьбу, Фернанда збрехала йому про себе, щоб він ніколи не міг довідатись, хто вона насправді така. Вирушаючи на пошуки, Ауреліано II знав тільки 2 певні прикмети. У неї характерна вимова уродженки гір, і за фахом вона плетільниця похоронних вінків. Він шукав, не шкодуючи сили. З тією ж бездумною відвагою, з якою Хосе Аркадіо Буендіа перейшов гірський хребет, щоб заснувати Макондо, з тією ж сліпою гординею, з якою полковник Ауреліано Буендіа провадив свої даремні війни, з тією ж безрозсудною впертістю, з якою Урсула боролася за життя свого роду, шукав Ауреліано II Фернанду. Ні на мить не занепадаючи духом. Він питав, де продаються похоронні вінки, і його вели від одного будинку до іншого, щоб він міг вибрати краще. Він питав, де живе найгарніша жінка, яка будь-коли існувала на землі, і всі матері вели його до своїх дочок. Він блукав ущелинами неясності, заповідниками часу, викресленого з пам'яті, лабіринтами розчарувань. Він перейшов жовту пустелю, де луна повторювала його думки, а туга породжувала примарні видива. Після багатьох тижнів марних пошуків він потрапив до невідомого міста, де всі дзвони калатали, як за небіжчиком. Він одразу впізнав, хоч ніколи доти їх не бачив і нічого про них не чув, і стіни, роз'їдені сіллю північних вітрів, і старезні балкони з порохнявого почорнілого дерева, і прибитий біля вхідних дверей шматочок картону з розмитим дощами надписом «Продаються похоронні вінки».
Від цієї хвилини й до того крижаного ранку, коли Фернанда під охороною ігумені назавжди покинула батьківський дім, минуло так мало часу, що черниці ледве встигли пошити посаг і повкладати в скрині канделябри, срібний сервіз, золотий горщик та незліченні й непотрібні уламки родинної катастрофи, що затягалася аж на 2 століття. Дон Фернандо не схотів супроводжувати молодих. Він пообіцяв приїхати до Макондо пізніше, коли розквитається зі своїми боргами, і, благословивши дочку, знову замкнувся в кабінеті, звідки почав посилати Фернанді коротенькі листи з жалобними віньєтками і родовим гербом. Листи ці започаткували певне духовне спілкування між батьком і дочкою. Для Фернанди день від'їзду був днем її справжнього народження. Для Ауреліано II він став майже водночас і початком, і кінцем щастя. Фернанда привезла з собою пригарний календарик, оздоблений позолотою, де її духівник позначив фіолетовим чорнилом дати утримання від виконання подружнього обов'язку. Сюди входили Страсний тиждень, неділі, перша п'ятниця кожного місяця, дні обов'язкові для відвідування мес, дні постів та обітниць стриманості, а також і числа, що випадали через періодичні нездужання. Таким чином, у календарі залишалося лише 2 придатні дні, розкидані де-не-де серед густого лісу фіолетових хрестів. Певен того, що час повалить на землю цю колючу загорожу, Ауреліано II затягнув весільне свято далі, ніж було передбачено. Стомившись від сили селенної порожніх пляшок з-під шампанського та бренді, які їй знай доводилося відвозити на смітник, щоб вони не забили весь будинок, і водночас заінтригована тим, що молодята лягають спати в різний час і в різних кімнатах, а фанфари та музика не стихають і худобу ріжуть далі, Урсула згадала свій власний досвід і спитала Фернанду, чи немає, бува, у неї пояса цнотливості, адже рано або пізно він викличе в місті кепкування, а це може погано скінчитися. Але Фернанда зізналася, що просто чекає, поки минуть 2 тижні після весілля, і тоді вже дозволить собі перше зближення з чоловіком. Коли минув цей термін, вона справді розчинила двері своєї спальні, наготувавшись принести себе в жертву для спокутування гріхів. І Ауреліано II побачив найпрекраснішу в світі жінку з очима зляканої лані і довгим волоссям мідяного кольору, розсипаним на подушці. Зачарований цим видовищем, він не відразу зауважив, що Фернанда вбралася в білу сорочку аж до кісточок, з довгими рукавами і великим круглим, майстерно обкиданим отворотом на рівні живота. Ауреліано II не міг утриматись від сміху. «Зроду не бачив нічого непристойнішого», – вигукнув він, зареготавши на весь будинок. «Я взяв за себе черницю». Через місяць, так і не домігшись від дружини, що вона скинула з себе білу сорочку, він подався фотографувати Петру Котес в уборі королеви. Згодом, коли йому вдалося повернути Фернанду в дім, вона в запалі примирення поступилася його бажанню, але не зуміла дати йому того заспокоєння, про яке він мріяв, вирушаючи шукати її до міста 32 дзвіниць. З нею він знайшов тільки почуття глибокого розпачу. Якось уночі, незадовго перед тим, як народився їхній первісток, Фернанда зрозуміла, що її чоловік потай від неї повернувся до ліжка Петри Котес. «Це правда», – зізнався він, і пояснив тоном цілковитого самозречення. «Я змушений так учинити, щоб і далі плодилася худоба». Звісно, минув якийсь час, перш ніж вона повірила такому незвичайному поясненню. Та коли Ауреліано II врешті домігся цього, подавши їй докази, які здавалися неспростовними, Фернанда зажадала від нього тільки одного – обіцянки, що він не дозволить собі померти в коханчиному ліжку. І вони жили далі втрьох, не заважаючи одне одному. Ауреліано II був послужливий і ніжний з обома. Петра Котес тішилася своєю перемогою, а Фернанда вдавала,
що не знає правди. Та хоч із чоловіком Фернанда й уклала угоду, це не допомогло їй увійти в родину Буендія. Марно Урсула просила її викинути чорний вовняний капот, який Фернанда надягала кожен раз уранці, якщо вночі їй доводилося виконувати подружній обов'язок. Про цей капот уже перешіптувалися сусіди. Так само не змогла Урсула примусити Фернанду користуватися купальнею та вбиральнею і вмовити її продати золотий горщик полковникові Ауреліано Буендіа на матеріал для золотих рибок. Амаранту дратували неправильна Фернандина вимова та звичка вживати ефемізми, і вона завжди розмовляла з нею якоюсь незрозумілою мовою. «Вофонафа ісфі тихфе шофо власними лайфономфо». Якось розсердившись за явну насмішку, Фернанда захотіла достеменно знати, що ж усе таке Амаранта каже, і та відповіла їй без ефемізмів. «Та кажу, що ти з тих, хто плутає зад із Великим постом». Відтоді вони більше не перемовилися й словом. А в разі крайньої необхідності спілкуватися за допомогою цидулок або через когось. Незважаючи на одверту ворожість до неї чоловікової родини, Фернанда не відмовилася від наміру прищепити Буендіа благородні традиції своїх предків. Вона покінчила зі звичкою їсти на кухні, коли кому заманеться, і зобов'язала з'являтися в суворо визначений час до їдальні за великий стіл, накритий білою скатертиною і заставлений канделябрами та сріблом. Нововведена урочистість процесу їжі, який Урсула завжди вважала однією з найзвичайнісіньких справ повсякденного життя, створила в будинку таку нестерпно добропристойну атмосферу, що проти неї повстав навіть мовчазний Хосе Аркадіо II. Однак новий порядок переміг, як і друге нововведення – обов'язково молитися перед вечерею. Це привернуло увагу сусідів, і невдовзі поширилася чутка, що Буендіа сідають за стіл не як інші смертні, і перетворили трапезу у відправу. Навіть урсулині забобони, породжені радше миттєвим натхненням, аніж традиціями, увійшли в суперечність із назавжди визначеними і твердо розписаними для кожного окремого випадку забобонами, успадкованими Фернандою від батьків. Поки Урсула добре володіла своїми 5 чуттями, деякі давні звичаї ще зберігали силу, і на життя родини впливали її сміливі рішення. Але коли Урсула осліпла і тягар років змусив її відійти від справ, стіна суворості, яку Фернанда почала зводити навколо дому, щойно війшовши до нього, замкнулася, і вже ніхто, крім Фернанди, не мав права вирішувати долю родини. Торгівлю кондитерськими виробами і людяниками, яку й далі провадила за Урсулиним бажанням Санта Софія деля П'єдад, Фернанда розцінила як негідне заняття і не забарилася покласти цьому кінець. Двері будинку, доти розчинені навстіж від світання і аж до часу, коли треба було спати, спершу почали зачинятися на час сієсти під тим приводом, що сонце нагріває спальні, а потім зачинилися назавжди. Жмутик алоє і колосків, який від часів заснування Макондо висів на верхньому одвірку, було замінено нішею з серцем Ісусовим. Полковник Ауреліано Буендіа помітив ці зміни і зрозумів, які будуть наслідки. «Ми стаємо аристократами», – протестував він. «Так ми врешті-решт знову почнемо війну проти консерваторів, тільки тепер для того, щоб посадовити на їхнє місце короля». Фернанда дуже тактовно намагалася уникнути сутички з ним. Глибоко в душі вона, звісно, обурювалася його незалежністю і опором, який він чинив запроваджуваним нею суворим правилам. Її доводили до розпачу його чашка кави о 5 годині ранку, безладу майстерні, зношений до дірок плащ, звичай сидіти вечорами на вулиці біля дверей будинку. Але Фернанда була змушена миритися з цією розхитаною деталлю родинного механізму. Бо добре знала, що полковник – приборканий віком та з невірою дикий звір, і в нападі старечого обурення може вирвати з коренем усе, на чому тримається дім.
Коли її чоловік вирішив дати їхньому первісткові прадідове ім'я, вона не насмілилася перечити. На той час вона прожила в родині всього рік. Та коли в них народилася дочка, Фернанда рішуче заявила, що назве її Ренатою на честь своєї матері. Урсула зажадала, щоб дитину назвали Ремедіос. Після запеклої суперечки, в якій Ауреліано II виконував роль посередника, дочку зрештою охрестили Ренатою Ремедіос. Але мати називала її Ренатою, а всі інші – Меме, скороченим ім'ям від Ремедіос. Спершу Фернанда мовчала про своїх батьків, але згодом почала створювати ідеалізований образ тата. В їдальні вона повсякчас заводила мову про нього, називаючи винятковою людиною, що зреклася суєти земної і поступово перетворилася на святого. Ауреліано II, здивований таким непомірним звеличуванням тестя, не міг утриматися від спокуси і за спиною у жінки підпускав на його адресу різні жарти. Інші наслідували його приклад. Навіть сама Урсула, що так ревно оберігала родинний мир і потай страждала від домашніх чвар, дозволила собі якось сказати, що її маленькому внукові забезпечено папський престол, бо він онук святого і син королеви та крадія худоби. Незважаючи на всю цю веселу змову, діти Ауреліано II звикли думати про свого дідуся як про легендарну істоту, яка шле їм листи з благочестивими віршами, а на Різдво – ящик подарунків, такий великий, що його кожного разу ледве заносять у двері. Насправді, Дон Фернандо відсилав своїм онукам рештки родового майна. З них у дитячій кімнаті спорудили вівтари святими людських розмірів, скляні очі надавали їм застрашливого живого вигляду, а майстерно розшиті убори були кращі за всяку одежу, що її носили будь-коли в Макондо. Мало-помалу похоронна пишнота старосвітських і похмурих панських покоїв переїхала в світлий будинок Буендія. «Нам переслано уже весь родинний цвинтар», – зауважив якось Ауреліано II. «Бракує тільки плакучих верб і надгробків». І хоча в дідових ящиках діти ніколи не знаходили нічого такого, чим можна було б погратися, вони однаково цілий рік нетерпляче чекали грудня. Бо ж хай там як, а поява старовинних і завжди несподіваних речей вносила пожвавлення у їхнє життя. На 10-те Різдво, коли маленького Хосе Аркадіо вже ладнались виряджати до семінарії, прибув трохи раніше, ніж завжди, міцно збитий і просмолений по швах, щоб не проникло вологи, велетенський дідів ящик. На ньому готичними літерами було зазначено адресу: «Високородній сеньорі Фернанді дель Карпіо де Буендія». Поки Фернанда читала в спальні листа, діти кинулися розкривати ящик. Їм, як звичайно, допомагав Ауреліано II. Вони зішкребли смолу, повитягали цвяхи, зняли захисний шар тирси і виявили під ним довгу скриню, закручену мідними гвинтами. Відкрутивши всі 8 гвинтів, Ауреліано II скрикнув і ледве встиг відштовхнути дітей у бік. Під свинцевим віком, звідки вдарив жахливий сморід, він побачив Дона Фернандо, вбраного в чорне і з розп'яттям на грудях. Він тушкувався на повільному вогні в пінявому клекотінні соусу з черви, і шкіра на ньому лопалася від тління. Невдовзі після народження Ренати уряд несподівано дав розпорядження з нагоди нової річниці Неєрдальського перемир'я відсвяткувати ювілей полковника Ауреліано Буендія. Це рішення так не в'язалося з усією офіційною політикою, що полковник, не вагаючись, запротестував і відмовився від ушанування. «Я вперше чую слово «ювілей», – сказав він. «Та хоч би що воно означало, це явно знущання». З тісної майстерні ювеліра не вибували різного гатунку посланці.
знову з'явилися цього разу куди старіші і набагато урочистіші, ніж колись, адвокати в чорних сурдутах. Ті самі, які в минулому, ніби ворони, кружляли довкола полковника. Забачивши їх, він згадав той час, коли вони приїжджали до нього, щоб завести війну в глухий кут, і не міг витримати цинізму їхнього славослів'я. Полковник зажадав, щоб йому дали спокій, заявивши, що він не борець за свободу нації, як вони запевняють, а простий ремісник без минулого, чия єдина мрія – померти від утоми, забутим і вбогим серед своїх золотих рибок. Та найбільше його обурило повідомлення, що президент республіки збирається бути на святкуванні в Макондо і вручити йому орден пошани. Полковник Ауреліано Буендіа звелів переказати президентові слово в слово таке: він нетерпляче дожидатиме цієї пізньої, але заслуженої нагоди, щоб всадити в нього кулю. І то не за всі зловживання та беззаконня уряду, а за неповагу до старої людини, яка нікому не чинить зла. Він вирік свою погрозу з таким запалом, що президент республіки в останню хвилину відмінив поїздку і послав йому орден з особистим представником. Полковник Герінельдо Маркес, на якого тиснули з усіх боків, поступився проханням та вимогам і залишив ложе паралітика, сподіваючись переконати давнього товариша по зброї. Коли полковник угледів крісло гойдалку, яку несли 4 чоловіки, і свого друга, що сидів серед великих подушок, то ані на мить не засумнівався в тому, що полковник Герінельдо Маркес, котрий замолоду ділив з ним усі перемоги та поразки, переборов свої немочі з єдиною метою – підтримати його в прийнятому рішенні. Але, дізнавшись про справжню причину відвідин, наказав винести крісло гойдалку з майстерні разом із полковником Герінельдо Маркесом. «Я надто пізно переконуюсь», – кинув він йому, – що зробив би тобі велике добро, якби був дозволив розстріляти тебе. Таким чином, ювілей провели без участі будь-кого з полковникової родини. Він зовсім випадково збігся в часі з карнавальним тижнем, але нікому не вдалося вибити з голови полковника Ауреліано Буендіа вперту думку, що уряд передбачав і цей збіг, щоб іще жорстокіше поглумитися з нього. В своїй самітній майстерні він чув військову музику, залпи артилерійського салюту, бамкання дзвонів і уривки фрази з промов, виголошуваних перед будинком з нагоди присвоєння вулиці його імені. Очі полковника Ауреліано Буендіа налилися сльозами від обурення і безсилого гніву. І вперше після своєї поразки він пожалкував, що вже немає молодечої відваги, щоб розпочати кровопролитну війну і не залишити й сліду від влади консерваторів. Ще не встигла влягтися луна ушанування, як у двері майстерні постукала Урсула. «Не заважайте мені», – сказав полковник, – «я працюю». «Відчини», – мовила Урсула спокійно, але наполегливо. «Це свята не стосується». Тоді він відсунув засув і побачив у коридорі 17 чоловіків різної зовнішності, типу і кольору, але з однаковим у всіх самотнім виглядом, за яким їх відразу можна було впізнати будь-де на земній кулі. То були його сини. Не змовляючись заздалегідь, навіть доти не знавши один одного, вони з'їхались із найдальших закутків узбережжя, приваблені чутками про ювілей. Усі вони з гордістю носили ім'я Ауреліано і прізвища матерів. За ті 3 дні, які сини прогостювали, на радість Урсулі та на обурення Фернанді, вони перевернули в домі все догори дном, неначе там пройшла війна. Амаранта розшукала серед старих паперів записника, де Урсула свого часу занотувала дати їхніх народжень та хрестин і проти кожного імені відзначила адресу. З допомогою цього списку можна було поновити в пам'яті всі 20 років війни, простежити всі нічні походи полковника від того ранку, коли він вирушив з Макондо на чолі загону, який складався з 21 чоловіка, вирушив, щоб наздогнати химеру повстання, і аж до його останнього повернення додому в зашкарублому від крові плащі.
Ауреліано II не пропустив нагоди відсвяткувати приїзд новоспечених родичів бенкетом, де рікою лилося шампанське і грав акордеон. Це свято визнали запізнілою відповіддю на злочасний карнавал, організований до ювілею. Гості побили на друзки половину всіх ваз у будинку, поламали трояндові кущі, ганяючись за биком, якому збиралися дати чосу, перестріляли всіх курей, примусили Амаранту танцювати з ними сумні вальси П'єтро Креспі, а Ремедіос надягти штани і видертися на стовп по приз, а потім упустили до їдальні обмазану жиром свиню, яка звалила з ніг Фернанту. Проте ніхто не скаржився на ці напасті, бо землетрус, що перевернув весь дім, виявився цілющим. Полковника Ауреліано Буендіа, який спочатку зустрів своїх синів з недовірою і навіть узяв під сумнів походження декого з них, потішили їхні витівки, і перед від'їздом він подарував кожному по золотій рибці. А відлюдькуватий Хосе Аркадіо II запросив їх на північі бої. І це мало не скінчилося трагедією, бо ж багато хто з Ауреліано був великим знавцем різних махінацій, до яких вдаються півнярі, і зразу ж виявив шахрайства падре Антоніо Ісабеля. Побачивши, які можливості для гульні та веселощів відкриває така численна рідня, Ауреліано II вирішив, що всі вони повинні залишитися працювати в нього. На цю пропозицію пристав тільки Ауреліано Сумний, здоровенний мулат, який вирізнявся завзяттям і дослідницькими нахилами свого діда. Він об'їздив півсвіту в пошуках щастя, і йому було байдужісінько де жити. Інші, хоч іще парубкували, вважали свою долю визначеною. Всі вони були вправними ремісниками, господарями в своїх оселях і мирними людьми. В середу, коли почався Великий піст, перед тим, як полковникові сини мали роз'їхатися по всьому узбережжю, Амаранта примусила їх убратися по-недільному і піти з нею до церкви. Радше для розваги, аніж через побожність, брати погодилися підійти до сповідальні, де падре Антоніо Ісабель намалював кожному попелом хрест на лобі. Коли вони повернулися додому, наймолодший з них хотів був зітерти хрест, та виявилося, що знак цей незгладний, як і знаки на лобах решти його братів. Вдалися до води, мила та піску і нарешті до пемзи та жавелю, але так і не змогли постирати хрестів. Навпаки, Амаранта і всі інші, хто був у церкві, легко постирали свої. «Тим краще», – сказала Урсула, прощаючись з онуками. «Віднині вас уже ніхто ні з ким не сплутає». Вони від'їхали гуртом, з оркестром попереду, пускаючи в повітря ракети. І залишили в місті враження, що рід Буендіа має сім'я ще на багато віків. Ауреліано Сумний вибудував на околиці міста фабрику льоду, про яку мріяв божевільний винахідник Хосе Аркадіо Буендіа. Через місяць після свого прибуття до Макондо, коли всі вже його пізнали і полюбили, Ауреліано Сумний ходив по місту, шукаючи підхоже житло для матері і незаміжньої сестри. Вона не була полковниковою дочкою, і зацікавився великим і незграбним і старим будинком на розі площі, який здавався незаселеним. Він спитав у людей, де його господар, і хтось йому відповів, що будинок нічий, а раніше в ньому мешкала одна самотня вдова, яка живилася землею і вапном зі стін. За останні роки перед смертю її бачили на вулиці тільки двічі – в капелюшку з дрібненьких штучних квітів і черевиках кольору старого срібла. Вона щоразу йшла через площу до поштової контори, щоб відіслати листа єпископові. Ауреліано Сумному розповіли, що з нею жила тільки жорстока служниця, яка вбивала собак, котів та всіх інших тварин, які забігали на подвір'я, і викидала трупи на вулицю, щоб дозолити всьому місту смородом падла. Минуло хто зна скільки часу, відколи сонце перетворило на мумію останню викинуту тварину, і всі були певні, що господиня будинку і служниця померли задовго до закінчення війни, а сам будинок стоїть лише тому, що вже давно не було ні лютої зими, ні урагану.
Двері з поїденими іржею завісами трималося, здавалося, тільки на густому павутинні, яке геть позавісувало їх. Віконні рами понабрякали від вогкості. У тріщинах на цементній підлозі галереї росла трава і польові квіти. Шастали ящерки та різне гаддя. Все ніби підтверджувало ту думку, що тут принаймні років 50 уже ніхто не живе. Нетерплячому Ауреліану Сумному вистачило б куди менше доказів, щоб наважитися увійти в дім. Він штовхнув плечем парадні двері, і трухляве дерево безшумно впало додолу купою пороху та землі, яку понаносили терміти, що влаштували в дошках свої гнізда. Ауреліано Сумний постояв на порозі, очікуючи, поки розвіється хмара пилу, і невдовзі побачив посеред вітальні худу-худющу жінку, вбрану за модою минулого сторіччя, з голим черепом, де стирчало кілька жовтавих волосин, з великими, все ще прекрасними очима, в яких позагасали останні зорі надії, зі зморщеним, висушеним самотністю обличчям. Приголомшений цією появою з потойбічного світу, Ауреліано Сумний насилу усвідомив, що жінка цілиться в нього зі старого пістолета військового зразка. «Вибачте», – прошепотів він. Жінка все ще стояла непорушно серед захаращеної старим мотлохом кімнати, уважно розглядаючи цього велета з квадратними плечима і хрестом із попелу на чолі. І крізь імлу з пилу він постав перед її очима в імлі минувщини, з двостволкою за спиною і в'язкою кроликів у руці. «На Бога!» – вигукнула вона хрипким голосом, як жорстоко нагадувати мені про це тепер. «Я хотів би винайняти будинок», – сказав Ауреліано Сумний. Тоді жінка знову підняла пістолет, твердою рукою навела його на хрест із попелу і з непохитною рішучістю звела курок. «Ідіть геть», – звеліла вона. Увечері за столом Ауреліано Сумний розповів про свою пригоду родині. Урсула аж розплакалася, так їй зробилося тяжко на душі. «Боже праведний!» – вигукнула вона, схопившись руками за голову. «Вона й досі жива!» Час, війни, незліченні щоденні нещастя змусили її забути про Ребекку. Єдиною людиною, яка ані на мить не переставала усвідомлювати, що Ребека жива, хоч і гниє живцем у своїй юсті з личинок, була невблаганна і постаріла Амаранта. Вона думала про Ребеку щоранку, коли пробуджувалася від крижаного холоду в серці на своїй самітній постелі, думала, коли намилювала зів'ялі груди й запалий живіт, коли надягала на себе спідниці та ліфи з білого полотна, тканини старих бабів, і коли міняла на руці чорну пов'язку страшної покути. Завжди, щогодини, спала вона чи не спала, в найпіднесеніші і у найниціші хвилини Амаранта думала про Ребеку. Самотність упорядкувала її спогади, спопелила злежані купи сміття, що наганяло тугу, сміття накопиченого життя в моїй серці, очистила, звеличила і зробила безсмертними інші, найгіркіші спогади. Від Амаранти дізналася про існування Ребеки Ремедіос Прекрасна. Щоразу, коли вони вдвох проходили повз старезний будинок, Амаранта розповідала дівчині про який-небудь неприємний або ганебний випадок, пов'язаний з іменем суперниці, намагаючись у такий спосіб примусити Ремедіос поділити з нею її виснажливу злобу, щоб ця злоба зосталася жити й після смерті самої Амаранти. Проте її намагання скінчилися невдачею. Бо Ремедіос Прекрасна була далека від усіляких пристрастей, а надто пристрастей, які хвилювали інших. Урсула перейнялася почуттям протилежним тим, що повнили Амаранту. Ребека явилася їй як спогад, звільнений від усього поганого. Образ бідолашного маленького створіння, привезеного до Макондо разом з кістками його батьків, з кістками, що постукували в мішку, взяв гору над пам'яттю про ганебний вчинок, який зробив Ребеку недостойною належати до роду Буендія. Ауреліано II вирішив, що треба вернути Ребеку в родину і піклуватися про неї.
Але його доброму намірові не судилося здійснитися через непохитну впертість Ребекки. Надто багато років вона страждала і бідувала, завойовуючи собі привілеї самотності, і аж ніяк не була схильна міняти їх на неспокійну старість із фальшивим чаром милосердя. У лютому, коли до Макондо знов приїхали 16 синів полковника Ауреліано Буендіа, все ще позначені хрестами з попелу, Ауреліано сумний під шум гульні розповів їм про Ребеку, і вони за якісь півдня відновили колишній вигляд її будинку. Позаміняли двері та віконні рами, пофарбували фасад у світлі веселі кольори, попідпирали стіни і заново зацементували підлогу галереї. Але вони не дістали дозволу продовжити перебудову всередині оселі. Ребека навіть не підійшла до дверей. Дочекалася, поки брати скінчать свій квапливий ремонт, підрахувала його вартість і передала їм через Археніду, стару служницю, яка ще жила в неї, пригорщу монет. Ці гроші вийшли з обігу за часів останньої війни, але Ребека й далі вважала їх дійсними. І тільки тоді всі усвідомили, яка страшна прірва відокремлює її від світу, і зрозуміли, що Ребеку годі витягти з її впертого затворництва, поки в ній жевріє бодай іскорка життя. Після другого приїзду до Макондо синів полковника Ауреліано Буендіа ще один з них, Ауреліано Житній, залишився в місті і став працювати зразом з Ауреліано Сумним. Ауреліано Житній був одним із перших дітей полковника, привезених для хрещення, і Урсула з Амарантою дуже добре запам'ятали його, бо він за кілька годин перебив усі крихкі речі, які тільки траплялися йому під руку. Час поменшив його колишнє бажання рости вгору, і нині це був чоловік середнього зросту з подзьобаним віспою обличчям. Однак притаманне йому дивне прагнення все руйнувати зосталося, як і раніше. Він побив стільки тарілок, навіть тих, до яких не доторкався, що Фернанда швиденько купила йому олов'яний посуд, перш ніж він знищить останні рештки дорогих сервізів. Але й на міцних олов'яних тарілках невдовзі поз'являлися прим'ятини та щербини. Ця невліковна властивість, що вкидала в розпач навіть самого Ауреліано Житнього, надолужувалася щиросердям, яке викликало довіру до нього з першого погляду, та гідною подиву працьовитістю. За короткий час він так розширив виробництво льоду, що перевищив купівельну спроможність місцевого ринку. І Ауреліано Сумному довелося поміркувати над питанням, як збувати продукцію в інших поселеннях долини. Саме тоді він намислив захід, який став вирішальним не тільки для модернізації виробництва на його фабриці, а й для становлення зв'язку Макондо з рештою світу. «Треба прокласти залізницю», – сказав він. Уперше слово «залізниця» пролунало в Макондо. Побачивши на столі зроблене Ауреліано Сумним креслення, що було прямим продовженням схем, які Хосе Аркадіо Буендіа подав колись до посібника з сонячної зброї, Урсула впевнилася в своїй підозрі, що час рухається по колу. Але на відміну від свого діда, Ауреліано Сумний не втрачав ані сну, ні апетиту і не мучив нікого нападами чорної меланхолії. Навпаки, задумуючи найнеймовірніші проекти, він твердо вірив, що незабаром здійснить їх. Робив реальні розрахунки вартості і термінів, а тоді виконував свій задум, ні на мить не піддаючись сумнівам і розпачу. Якщо Ауреліано II і був чимось схожий на прадіда, і не схожий на полковника Ауреліано Буендіа, то це передусім своєю цілковитою несприйнятливістю до набутого гіркого досвіду. Він дав гроші на залізницю так само легко, як дав колись на безглузде навігаційне починання Хосе Аркадіо II. Ауреліано Сумний подивився на календар і поїхав у середу, пообіцявши вернутися, коли закінчаться дощі. Відтоді про нього нічого не чули. Ауреліано Житній, задихаючись від лишків продукції, став провадити досліди з виробництва льоду на основі фруктових соків замість води. І несподівано-негадано започаткував виробництво морозива, сподіваючись у такий спосіб урізноманітнити продукцію фабрики, яку він уже вважав своєю,
бо його брат безслідно зник. Закінчилися дощі, минуло літо, а від Ауреліано Сумного не було жодної звістки. І лише на початку зими, в найжаркішу пору дня, одна жінка, яка прала на річці білизну, вибігла вкрай збуджена з дикими зойками на центральну вулицю міста. «Там їде щось жахливе», – нарешті спромоглася пояснити вона. «Ніби кухня на колесах і тягне за собою ціле місто». В ту ж мить Макондо здригнулося від страшного гучного свисту і якогось пихкотіння, що нагадувало задишку. Кілька тижнів перед тим багато хто бачив, як артілі робітників укладали шпали та рейки, але ніхто не звернув уваги на ці роботи, сприйнявши їх за новий фокус циган, котрі знов повернулися, закликаючи народ, як і 100 років тому, своїми тамбуринами та свищиками, що вже не вселяли ніякої довіри, та вихваляючи незрівнянні властивості хто зна якої дурної мікстури, буцімто винайденої корисливими єрусалимськими мудрецями. Та коли страх і замішання, викликані пронизливими свистками та пихкотінням, розвіявилися, всі жителі Макондо висипали на вулицю і побачили Ауреліано Сумного, який вітально махав їм рукою з паровоза. Побачили прикрашений квітами поїзд, що на перший раз прибув із запізненням аж на 8 місяців. Той безневинний на вигляд жовтий поїзд, якому судилося привезти до Макондо стільки сумнівного і очевидного, стільки доброго і поганого, стільки змін, нещасть і туги. Засліплені силою чудесних винаходів, жителі Макондо вже не знали, з чого їм найбільше дивуватися. Вони не спали цілісінькі ночі, споглядаючи бліді електричні лампочки, які діставали струм від машини, привезеної Ауреліано Сумним після його другої подорожі на поїзді. Було потрібно чимало часу і зусиль, щоб звикнути до її невідчепного тум-тум. Вони обурювалися рухомими малюнками, які показував у театрі, де були каси у вигляді лев'ячих пащ, вдатний комерсант Бруно Креспі. А обурювалися тому, що гірко оплаканий глядачами герой, умерлий і похований в одному фільмі, виявлявся живим та ще й арабом у другому. Публіка, яка платила 2 центаво за те, щоб поділити разом із героями примхи їхньої долі, не стерпіла такого нечуваного знущання і потрощила всі стільці. За вимогою Дона Бруно Креспі, Алькальд у спеціальному декреті розтлумачив, що кінематограф – це всього тільки пристрій, щоб створювати ілюзії, і тому аж ніяк не заслуговує на такі вияви шаленства з боку публіки. Після цього пояснення багато людей подумали, що вони стали жертвами нової хитромудрої вигадки циган, і вирішили більше не ходити в кіно, розміркувавши, що в них удосталь своїх власних нещасть. Тож немає чого лити сльози над вигаданими лихами уявних персонажів. Щось схоже сталося і з грамофонами, які були привезені веселими французькими жіночками на зміну застарілим органчикам. І на якийсь час серйозно підірвали прибутки місцевого оркестру. Спершу загальна цікавість сприяла зросту клієнтури забороненої вулиці, і навіть подейкували, що деякі шановні дами перевдягалися чоловіками, аби тільки подивитися зблизька на загадкову новинку. Але вони розглядали грамофон так довго і з такої близької відстані, що досить швидко дійшли висновку. Це не чарівний млинок, як усі гадали, і як запевняли оті жіночки, а просто заводна цяцька. І її музика не витримує ніякого порівняння з бентежною, людяною, повною життєвої правди музикою оркестру. Розчарування було страшно глибоке, і дарма, що невдовзі грамофони стали дуже поширеними і з'явилися майже в кожному будинку, їх усе ж тримали не для розваги дорослих, а передусім для дітей, як річ найкраще придатну для того, щоб її випатрошити. Та коли комусь із городян випала нагода впевнитися в суворій реальності встановленого на залізничній станції телефону, апарату з ручкою, яку треба було крутити, через що його попервах сприйняли як примітивний варіант грамофона, тут уже збентежилися і найупертіші скептики.
Здавалося, ніби Господь вирішив перевірити, якого ступеня може сягнути подив жителів Макондо, і тримав їх у постійному ваганні між захватом і розчаруванням, сумнівом і визнанням, поки нарешті не лишилося нікого, хто міг би з певністю сказати, де ж усе таки проходять межі реальності. Відбувалося таке сумбурне змішання дійсного і ілюзорного, аж потривожений під своїм каштаном привид Хосе Аркадіо Буендіа почав блукати кімнатами серед білого дня. Після офіційного відкриття залізниці, коли щосереди об 11-й годині став регулярно прибувати поїзд і було споруджено станцію, непоказний дерев'яний будиночок зі столом, телефоном та віконцем для продажу квитків, на вулицях Макондо з'явилися чоловіки і жінки, які видавали себе за простих людей, зайнятих найбуденнішими справами, але дуже скидалися на циркових артистів. У місті, де народ уже не раз обпікся на циганських штучках, ці еквілібристи вуличної торгівлі, які з однаковим красномовством могли всучити вам чайник зі свистком і правила стриманості для спасіння душі на 7-й день посту, не могли сподіватися на успіх, проте добряче заробляли на тих, хто, стомившись від їхнього базікання, здавався на умовляння. Наживалися вони також і за рахунок усіляких невігласів. Разом із цими шарлатанами однієї середи прибув до Макондо, а потім з'явився на обід у дім Буендіа усміхнений товстун – містер Герберт. На ньому були штани для верхової їзди, гетри, корковий шолом та окуляри в сталевій оправі, за якими, мов два топази, жовтіли очі, а шкіру мав достоту північу. Ніхто за столом не звертав на нього уваги, доки він не з'їв перше гроно бананів. Ауреліано II зустрів містера Герберта випадково, в готелі Хакоба, де той каліченою іспанською мовою обурювався щодо відсутності вільних номерів і привів його в свій дім, як часто робив з приїжджими. Містер Герберт був власником кількох прив'язаних аеростатів. Він об'їздив із ними півсвіту і всюди мав гарні прибутки. Однак йому не вдалося підняти в повітря жодного жителя Макондо, бо для них прив'язаний аеростат був кроком назад, адже їм випало побачити і випробувати летючу мату циган. Тож він збирався від'їхати найближчим поїздом. Коли на стіл було подане смугасте, мов тигр, гроно бананів, що їх, звичайно, приносили до їдальні на обід, містер Герберт відірвав від нього перший банан не дуже охоче. Але потім відірвав іще один, за ним іще. Продовжуючи розмовляти, він їв банан за бананом, ретельно пережовуючи, смакуючи, але не з тою утіхою гурмана, а радше з відчуженим виглядом ученого. Упоравшися з першим гроном, він попросив вдруге. Відтак витягнув із скриньки для інструментів, яку завжди носив із собою, невеличкий футляр із оптичними приладами. З підозріливістю скупника діамантів він пильно вивчив один банан, препарував його спеціальним ланцетом, зважив на аптекарських терезах, виміряв з допомогою зброярських калібрів. Потім, діставши зі скриньки комплект інших приладів, визначив температуру і вогкість повітря та інтенсивність освітлення. Ця процедура була така цікава, що ніхто не міг їсти спокійно. Кожен чекав, коли вже містер Герберт дасть відповідні пояснення. Але він не сказав нічого, що дозволило б розгадати його наміри. В наступні дні містера Герберта бачили на околиці міста з сачком і кошиком у руках. Він ловив метеликів. А в середу приїхала група інженерів, агрономів, гідрологів, топографів та землемірів. Вони кілька тижнів обстежували ті самі місця, де містер Герберт ловив метеликів. Згодом прибув сеньор Джек Браун у причепленому до хвоста жовтого поїзда вагоні, оздобленому сріблом, з оббитими єпископським оксамитом диванами та дахом із синього скла. У спеціальному вагоні також прибули і закрутились навколо сеньора Брауна поважні чиновники в чорному, ті самі адвокати, які в інші часи супроводили скрізь полковника
Ауреліано Буендіа. І це наштовхувало людей на думку, що агрономи, гідрологи, топографи і землеміри, так само як містер Герберт з його прив'язаними аеростатами та різнокольоровими метеликами, і сеньор Браун з його мавзолеєм на колесах і злими німецькими вівчарками, мають якийсь стосунок до війни. А втім, часу для цих роздумів було небагато. Тільки-но підозріливі жителі Макондо почали запитувати себе, що ж це діється, чорт би його вхопив. Як місто вже перетворилося на табір із дерев'яних, покритих цинком бараків, населених чужоземцями, які прибували поїздом майже з усіх кінців світу. Не тільки в вагонах і на платформах, але навіть на дахах вагонів. Трохи згодом Грінко попривозили своїх жінок, млосних, у муслінових сукнях та великих газових капелюхах. І вибудували по другий бік залізничної колії ще одне місто. В ньому були обсаджені пальмами вулиці, будинки з дротяними сітками на вікнах, білі столики на верандах, підвішені до стелі вентилятори з величезними лопатями і просторі зелені моріжки, де вільно гуляли павичі та перепілки. Весь цей квартал обгородили високою металевою решіткою, як велетенський електрифікований курник. Щоразу в прохолодні літні місяці її верхній край був завжди чорний від ластівок, щоб обсідали його. Ніхто ще до пуття не знав, чи чужоземці щось шукають у Макондо, чи вони просто філантропи. А тим часом новоприбулі вже все перевернули догори дном. Безлад, який вони зробили, був куди більший за той, що його доти вчиняли цигани, і зовсім не такий короткочасний і зрозумілий. Вдавшись до сил, підвладних у минулі часи тільки божественному провидінню, вони змінили режим дощів, скоротили період дозрівання врожаю, забрали річку з того місця, де вона завжди протікала, і перемістили її біле каміння та крижані струмені на інший кінець міста, аж за цвинтар. Саме тоді, поверх вицвілої цегли, на могилі Хосе Аркадіо було споруджено фортецю з залізобетону, щоб води річки не просякли запахом пороху, що поширювався від його кісток. Для тих чужоземців, які не попривозили з собою коханок, вулиця щедрих на любов французьких жіночок була перетворена на ціле місто. Ще більше, ніж місто за металевою решіткою. І однієї чудової середи прибув поїзд, ущерть набитий неймовірними шльондрами та вавилонськими блудницями, навченими всіх видів зваблювання, починаючи з відомих ще в прадавні часи. Ці досвідчені жіночки вміли збудити млявих, підштовхнути несміливих, наситити жадібних, розворушити скромних, провчити пихатих і перевиховати самітників. Вулиця турків, осяяна вогнями магазинів із заморськими товарами, які з'явилися на місці старих арабських крамничок, у суботні ночі кишіла юрбами шукачів пригод. Вони товклися біля столів з азартними іграми та біля стойок тирів, у провулку, де провіщали долю і розгадували сни, довкола столиків із фрітангою та напоями. Щоранку в неділю ці столики височили, як острівці, серед розпростертих на бруківці тіл. Іноді це були блаженні п'яниці, але найчастіше бідолашні роззяви, звалені пострілом, ударом кулака, ножа або пляшки в нічній бійці. Відбувалося нашестя в Макондо таке велелюдне і несподіване, аж попервах було неможливо ходити вулицями, бо заважали розкидані меблі, скрині та будівельні матеріали, власність тих, хто, ні в кого не питаючи дозволу, будував собі оселю на першій ліпшій вільній ділянці. Або ж зупиняло скандальне видовище – парочки, що серед білого дня привселюдно кохалися в гамаках, почеплених між мигдалевими деревами. Єдиний тихий закуток створили мирні антильські негри, які вибудували собі на околиці цілу вулицю дерев'яних будинків на палях і вечорами, повсідавшись у палісадниках, виспівували на незрозумілому жаргоні сумні псалми. Сталося стільки змін і за такий короткий час,
що вже через 8 місяців після візиту містера Герберта старожили Макондо не впізнавали свого міста. Ось і вскочили в халепу, частенько казав тоді полковник Ауреліано Буендіа. І все тільки тому, що почастували якогось грінго бананами. Ауреліано II навпаки сяяв від задоволення, бачачи цю лавину чужоземців. Дуже швидко будинок наповнився всілякими незнайомцями, невиправними гультяями з різних кінців землі. Довелося побудувати нові спальні на подвір'ї, розширити їдальню і замінити старий стіл іншим на 16 осіб, купити новий посуд і столові прибори. Але навіть і після цього доводилося обідати в кілька змін. Фернанді залишилося тільки притлумлювати огиду і по-королівськи услуговувати гостям, що відзначалися найнеподобнішою поведінкою. Наносили бруду в галерею, мочилися просто в саду, під час сієсти стелили свої мати, де заманеться, і варнякали, що спаде на думку, не звертаючи ніякої уваги ні на збентеження дам, ні на криві усмішки чоловіків. Амаранта була так обурена цим нашестям плебеїв, що знову стала їсти на кухні, як у давні часи. Полковник Ауреліано Буендіа впевнений, що більшість тих, хто заходить до майстерні привітатися з ним, роблять це не з прихильності чи поваги до нього, а тому, що їм цікаво подивитися на історичну реліквію, на музейну викопну тварину, взяв двері на засув і тепер дуже рідко сидів біля дверей на вулиці. Тільки Урсула, навіть коли вже стала волочити ноги і ходити навпомацьки, тримаючись за стіни, відчувала дитячу радість, коли наближався день приходу поїзда. «Готуйте м'ясо і рибу», – загадувала вона 4 куховаркам, які мріяли чим скоріше повернутися під спокійне керування Санта-Софії-де-ля-П'єдад. «Наготуйте всякої всячини. Хто зна, чого захочеться чужинцям». Поїзд прибував у найжаркішу пору дня. Під час обіду будинок гудів, наче базар. Пітні нахлібники, які навіть не знали в обличчя своїх щедрих господарів, удиралися гамірним натовпом до їдальні і квапилися зайняти найкращі місця за столом. А куховарки наштовхувалися одна на одну, бігаючи з велетенськими каструлями, повними супу, казанками з м'ясом та овочами, тарелями з рисом, розливаючи невичерпними ополониками цілі бочки лимонаду. Безлад був такий, що Фернанда впала в розпач, переконана. Багато хто їсть двічі. І не раз їй кортіло відвести душу у лайці базарної перекупки, коли якийсь неуважний столувальник, сплутавши її дім із шинком, просив рахунок. Після візиту містера Герберта минуло понад рік, але відтоді стало відомо тільки одне. Грінго думають саджати банани на зачарованих землях, що їх перейшов Хосе Аркадіо Буендіа з супутниками, шукаючи дороги до великих відкриттів. Ще 2 сини полковника Ауреліано Буендіа з хрестами із попелу на лобі приїхали до Макондо, принесені цим подібним до вивергнутої лави потоком переселенців, і виправдовували свій приїзд словами, які, здається, пояснювали загальну для всіх новоприбулих спонуку. «Ми приїхали», – заявили вони, – «бо всі їдуть». Ремедіос прекрасна була єдиною людиною, що не заразилася банановою лихоманкою. Дівчина мовби затрималась у порі чудової юності і ставала з кожним днем чимраз непідлатливіша для різних умовностей, чимраз байдужіша до різних хитрощів та підозріливості, знаходячи щастя у власному світі простих речей. Неспроможна зрозуміти, навіщо жінки ускладнюють собі життя корсажами та спідницями, вона пошила собі з грубого полотна щось на взірець балахона, який надягала просто через голову, і в отакий спосіб раз і назавжди вирішила проблему, як бути вдягненою і відчувати себе голою водночас. На її погляд, стан голизни був єдиним підхожим станом для домашніх умов. Їй так довго і набридливо радили, щоб вона трохи підрізала пишне волосся, яке сягало їй вже до литок, заплела його в коси, прикрасила гребінцями та кольоровими стрічками, аж дівчина зрештою просто обстриглася наголо
і поробила зі свого волосся перуки для статуй святих. Найдивнішим у її підсвідомому нахилі до спрощення було те, що чим більше Ремедіос Прекрасна звільнялася від звичаїв, шукаючи зручності, і що рішучіше вона долала умовності, скоряючись вільному потягові, то бентежнішою ставала її неймовірна краса і невимушенішим її поводження з чоловіками. Коли сини полковника Ауреліано Буендіа вперше з'їхалися до Макондо, Урсула згадала, що в їхніх жилах тече та сама кров, що й її правнучки, і здригнулася від давно забутого страху. «Не втрачай глузду», – попередила вона Ремедіос Прекрасну. «Від будь-кого з них діти в тебе народжуватимуться зі свинячими хвостами». Дівчина додала так мало ваги прабабусиним словам, що невдовзі перебралася в чоловічу одежу, викачалася в піску, щоб видертися на стовп за призом, і мало не стала причиною трагічної сварки між 12 братами, яким аж у голові замакітрилося від такого видовища. Тимто Урсула нікого з них не залишала ночувати в домі, коли вони приїжджали, а ті 4, що перебралися в Макондо, мешкали за її порадою на квартирах. Якби Ремедіос Прекрасній хтось розповів про всі ці застережні заходи, то вона б, напевне, померла від сміху. Аж до останньої хвилини свого перебування на землі дівчина так і лишалася в невідданні, що її неминуча доля баламутити чоловіків, стати для них повсякденним лихом. Щоразу, коли вона, порушивши Урсулину заборону, з'являлася в їдальні, серед чужинців виникало сум'яття, схоже чимось на розпуку. Надто вже ставало очевидно, що Ремедіос Прекрасна зовсім гола під грубим балахоном, і ніхто не міг повірити, що обстрижена голова, напрочуд бездоганна за формою, не була викликом, так само, як і не були злочинним зваблюванням безсоромність, з якою вона відкривала свої стегна, щоб трошки прохолодитися, і задоволення, з яким вона обсмоктувала пальці, попоївши руками. Ніхто з родини Буендіа і гадки не мав про те, що виявили чужоземці. Від Ремедіос Прекрасної поширювався дух неспокою, порив туги. Вони витали в повітрі ще кілька годин там, де вона побувала. Чоловіки, досвідчені в мінливостях кохання, яке вони пізнали в всіх країнах світу, запевняли, що їм ніколи не доводилося пройматися хвилюванням, хоч трохи подібним до того, яке збуджував у них природний запах Ремедіос Прекрасної. В галереї з бегоніями, у вітальні, в будь-якому куточку будинку вони могли безпомилково вказати місце, де побувала Ремедіос Прекрасна, і визначити час, що минув відтоді. Після неї в повітрі залишався чіткий слід, який було годі сплутати з чимсь, але ніхто з родини не помічав його, бо він уже став одним із повсякденних запахів будинку, а чужинці відчували одразу. Тому тільки вони й розуміли, як міг померти від кохання молодий офіцер, а той кабальєро, що прибув із далеких країв, упасти в розпач. Не усвідомлюючи того, що вона оточена стихією тривоги, що її присутність викликає у чоловіків нестерпне відчуття внутрішньої катастрофи, Ремедіос Прекрасна поводилася з ними без найменшого лукавства і остаточно добивала їх своєю простодушною люб'язністю. Коли Урсула, намагаючись забрати свою правнучку з перед очей чужинців, примусила її харчуватися на кухні разом з Амарантою, Ремедіос Прекрасна навіть зраділа, звільнившись від необхідності підкорятись будь-якому порядку. Правду кажучи, їй було байдуже, де їсти і коли саме. Вона воліла харчуватися не в певний час, а залежно від примх свого апетиту. Інколи вона раптом уставала попоїсти о 3 годині ранку, а потім спала аж до вечора і могла жити отак, переплутавши весь розпорядок дня протягом місяців, поки нарешті якась випадковість повертала її до встановленого в будинку регламенту. Але навіть і тоді вона вставала з постелі об 11 годині ранку, замикалася зовсім гола на 2 години в купальні і, вбиваючи скорпіонів, помало очунювала після глибокого і довгого сну. Відтак починала обливатися водою, зачерпуючи її в басейні видовбаною тиквою. Це була довга і старана процедура з цілою низкою церемоній,
і той, хто погано знав Ремедіос Прекрасну, міг би подумати, що вона милується власним тілом. Але насправді цей потаємний обряд у Ремедіос Прекрасної був позбавлений чуттєвості. То був лише засіб збавити час, аж доки їй захочеться їсти. Одного разу, щойно вона почала митися, якийсь чужинець розібрав черепицю на даху, і йому аж дух забило від приголомшливого видива, голого тіла Ремедіос Прекрасної. Дівчина помітила повні розпуки очі між черепичинами, але не засоромилася, тільки занепокоїлась. «Обережно!» – скрикнула вона. «Упадете!» «Я хочу тільки подивитися на вас», – пробелькотів чужинець. «Гаразд, дивіться», – відказала вона, – «але будьте обережні, крок ви геть прогнили». Чужинцеве обличчя виказувало подив і страждання. Здавалося, він мовчки бореться зі своєю хіттю, остерігаючись розвіяти дивний міраж. Ремедіос Прекрасна вирішила. Його мучить страх, що під ним провалиться черепиця, і заходилася митися швидше, ніж звичайно, аби він так довго не наражався на небезпеку. Обливаючись водою, дівчина зауважила, що то погано, коли дах у такому стані, і, мабуть, скорпіони лізуть у купальню з прогнилого від дощів листя, яким укрита черепиця. Чужинець подумав, що за її словами ховається прихильність, і коли Ремедіос Прекрасна почала митися, він не втримався від спокуси і благально прошепотів: «Дозвольте мені намилити вас». «Дякую вам за добрий намір», – відповіла вона, – «але я обійдуся своїми 2 руками». «То хоча б спину», – далі благав чужинець. «Ну, це вже зайве», – відказала вона. «Де це бачено, щоб люди мили собі спину милом?» Поки вона витиралася, чужинець з повними сліз очима упрошував її вийти за нього заміж. Вона щиросердо пояснила йому, що ніколи не піде за простака, який ладен згаяти цілу годину, ризикуючи навіть залишитися без обіду, аби тільки побачити, як миється жінка. Коли ж нарешті Ремедіос Прекрасна вбралася в свій балахон, і чужинець на власні очі пересвідчився, що вона справді, як багато хто здогадувався, надягає його просто на голе тіло, то відчув, що його навіки затаврувало розпечене залізо відкритої йому таємниці, і був неспроможний знести таке. Він вийняв іще 2 черепичини, щоб злізти в купальню. «Тут дуже високо», – злякано попередила його вона, – «вб'єтеся». Прогнилий дах завалився зі страшенним гуркотом гірського обвалу, і чоловік, ледве встигнувши скрикнути від жаху, впав сторч на цементовану підлогу, розчерепив собі голову і відразу помер. Чужинці, які прибігли на шум з їдальні і поквапилися винести труп, відчули, що шкіра його випускає густий запах Ремедіос Прекрасної. Цим запахом так було просякнуто тіло небіжчика, що навіть із розколини в черепі замість крові точилася амбра, насичена тим самим таємничим ароматом. Отоді всі зрозуміли, що запах Ремедіос Прекрасної мордує чоловіків і після смерті, аж поки їхні кості обернуться на порох. Однак ніхто не пов'язав цього страшного випадку із загибелю 2 чоловіків, які доти вмерли через Ремедіос Прекрасну. Потрібна була ще одна жертва, щоб чужинці та корінні мешканці Макондо почали вважати правдою легенду про те, що від Ремедіос Прекрасної віє не подихом кохання, а згубними флюїдами смерті. Нагода впевнитись у цьому випала через кілька місяців у той день, коли Ремедіос Прекрасна пішла в гурті своїх подруг подивитися на бананові плантації. Для жителів Макондо віднедавна стало розвагою прогулюватися нескінченними, пройнятими вогкістю проходами між рядами бананових дерев. Тут тиша видавалася ніби перенесеною звідкись, де нею зовсім не послуговувалися, бо погано передавала голоси. Інколи важко було розчути співрозмовника на відстані півметра, однак щось сказане аж на другому кінці плантації долинало зовсім чітко. Дівчата Макондо використовували цю властивість для гри і як привід для сміху та страху, жартів і залякувань, а вечорами згадували прогулянку як безглуздий сон. Тиша бананових алей зажила в Макондо такої слави, що Урсула не наважилась відмовити Ремедіос Прекрасній у цій розвазі і пустила її на плантації, поставивши, однак, умову надягти капелюшка і все, що належить.
Тільки-но дівчата ступили на плантації, як повітря наповнилося згубним ароматом. Чоловіки, що копали зрошувальні рови, відчули себе під владою якихось дивних чарів, під загрозою якоїсь невидимої небезпеки, і чимало з них піддалися непереборному бажанню розридатися. Ремедіос Прекрасна та її перелякані подруги ледве встигли сховатися в найближчому будинку від натовпу розпалених самців, готових накинутися на них. Трохи згодом дівчат визволили з їхнього сховища 4 Ауреліано, чиї хрести з попелу навіювали всім священний жах, неначе були ознакою вищої касти, печаттю невразливості. Ремедіос Прекрасна нікому не розповіла, що один робітник, скориставшися з метушні, судорожно вчепився їй рукою в живіт, достуту як орел лапою за край прірви. На якусь мить ніби яскравий спалах засліпив дівчину. Вона рвучко повернулася до нападника і побачила розпачливий погляд, який проник їй у серце, і зажеврів там жаринками жалости. Увечері на вулиці Турків цей робітник вихвалявся своїм щастям. А кілька хвилин потому удар кінського копита розтрощив йому груди. Натовп чужинців, зібравшись над умирущим, дивився, як він б'ється в агонії посеред бруківки, захлинаючись власною кров'ю. Припущення, що Ремедіос Прекрасна обдарована здатністю приносити смерть, було тепер підтверджене 4 незаперечними доказами. Хоч декотрі хвальки й полюбляли казати, що за одну ніч із такою спокусливою жінкою варто віддати життя, насправді то все було тільки слова. Адже щоб полонити серце Ремедіос Прекрасної, ба навіть уберегти себе від пов'язаних із нею небезпек, цілком вистачило б такого первісного і простого почуття, як кохання. Та саме це нікому не спадало на думку. Урсула геть занехаяла правнучку. Раніше, іще сподіваючись врятувати дівчину для світу, вона намагалася зацікавити її нехитрими домашніми справами. «Чоловікам потрібно більше, ніж ти думаєш», – загадково мовила вона. «Крім того, ти мусиш іще варити, прибирати, страждати через кожну дрібницю». В душі Урсула розуміла, що дурить себе, намагаючись підготувати правнучку до родинного щастя, бо знала напевно. В світі не знайдеться такого чоловіка, котрий, удовольнивши свою жагу, зміг би стерпіти бодай один день недбальство Ремедіос Прекрасної. Народження останнього Хосе Аркадіо і несхитне бажання виростити з нього папу римського змусили Урсулу відмовитися від турбот про правнучку. Вона полишила дівчину на саму себе, вірячи, що рано чи пізно станеться чудо і знайдеться чоловік, досить холоднокровний, щоб завдати собі на плечі такий тягар. Амаранта набагато раніше за Урсулу облишила будь-які спроби зробити з Ремедіос Прекрасної господиню. Уже в ті вечори, коли Ремедіос Прекрасна ледве погоджувалася крутити ручку швадської машинки, Амаранта дійшла висновку, що її вихованка просто дурепа. «Доведеться розіграти тебе в лотерею», – сказала Амаранта, стурбована цілковитою байдужістю дівчини до розмов про чоловіків. Пізніше, коли Урсула наказала Ремедіос Прекрасній, ідучи до церкви, закривати обличчя мантилією, Амаранта подумала собі. Ця таємничість може стати дуже звабливою, і невдовзі з'явиться чоловік, якого так розбере цікавість, що він почне терпляче шукати вразливого місця в серці дівчини. Але після того, коли Ремедіос Прекрасна нерозважно відштовхнула претендента, який здавався привабливішим за принца, Амаранта втратила останню надію. Що ж до Фернанди, то ця й не намагалася зрозуміти Ремедіос Прекрасну. Зустрівши її під час кривавого карнавалу в уборі королеви, Фернанда була вирішила, що перед нею незвичайне створіння. Та коли побачила, що та їсть руками і не здатна сказати у відповідь жодного слова, не позначеного простацтвом, то пожалкувала, що недоумкуваті в роді Буендіа живуть так довго. І хоча полковник Ауреліано Буендіа і далі вірив та повторював серед усіх людей, яких йому доводилося бачити, що Ремедіос Прекрасна – єдина людина,
з найбільш здоровим глуздом, хоча він доводив це зі своєю гідною подиву здатністю насміхатися над присутніми, рідня покинула дівчину на волю Божу. І Ремедіос прекрасна стала блукати в пустелі самотності, не відчуваючи зрештою від цього ніяких мук, і поступово ставала дорослою під час своїх снів, позбавлених кошмарів, під час своїх нескінченних купань та безладного харчування, під час довгої і глибокої мовчанки, за якою не було ніяких споменів. І це тривало аж до того березневого дня, коли Фернанда, збираючись зняти з мотузки в саду простирадла і поскладати їх, погукала на допомогу всіх жінок. Щойно вони взялися до справи, як Амаранта помітила, що Ремедіос прекрасна раптом стала напрочуд бліда, навіть аж ніби прозора. «Тобі погано?» – спитала вона. Ремедіос прекрасна, тримаючи в руках другий кінець простирадла, відповіла їй зі співчутливою усмішкою: «Навпаки, мені ще зроду не було так добре». Тільки-но Ремедіос прекрасна вимовила ці слова, як Фернанда відчула, що лагідний осяйний вітер вириває її із рук простирадла, і побачила, як вони розгортаються в повітрі на всю ширину. Амаранта ж відчула таємничий трепет мережева на своїх спідницях, і тієї хвилини, коли Ремедіос прекрасна почала підноситися вгору, вчепилася в свій кінець простирадла, щоб не впасти. Тільки Урсула, вже майже зовсім сліпа, зберегла ясність розуму розпізнати природу цього нездоланного вітру. Вона полишила простирадла на ласку його світлосяйних струменів і дивилася, як Ремедіос прекрасна махає їй на прощання рукою, оточена сліпучо-білим тріпотінням простирадел, що підіймалися разом з нею. Разом з нею вони пронизали шар повітря, в якому літали жуки та цвіли жоржини, полинули з нею вище, де вже не було 4-ї години дня, і назавжди зникли з нею в тій далекій високості, де її не змогли б наздогнати навіть птахи пам'яті, які літають найвище. Чужинці вирішили, що Ремедіос прекрасна зрештою скорилася своїй неминучій долі бджолиної матки, а родина намагається врятувати честь байкою про Вознесіння. Терзаючись заздрощами, Фернанда трохи згодом усе ж визнала чудо і довго ще потім набридала Господові благаннями повернути їй простирадла. Більшість старожителів Макондо також повірили в чудо. Вони навіть позапалювали свічки і заходилися читати заупокійні молитви. Можливо, люди ще довго не гомоніли б ні про що інше, коли б дуже хутко подив не поступився місцем жахові, яким сповнила місто звістка про варварське знищення всіх Ауреліано. Полковник Ауреліано Буендіа якоюсь мірою передчував трагічний кінець своїх синів, хоча й не вважав ці передчуття пророцтвом. Коли Ауреліано Пеляр і Ауреліано Аркайя, ті двоє, що прибули разом з потоком чужинців, висловили бажання залишитися в Макондо, батько намагався відраяти їх. Він не розумів, що вони робитимуть у місті, де з настанням темноти стало небезпечно ходити. Але Ауреліано Житній і Ауреліано Сумний дали братам роботу на своїх підприємствах. Полковник Ауреліано Буендіа мав усі поки що не зовсім ясні для нього самого підстави не схвалювати їхнього рішення. Від тієї хвилини, коли він побачив сеньора Брауна в першому автомобілі, що з'явився в Макондо, оранжевій машині з відкидним верхом і клаксоном, який своїм дзявканням наганяв жаху на міських собак, колишній вояк весь час обурювався плазуванням людей перед цим Грінго і зрозумів, щось змінилося в натурах чоловіків відтоді, як вони брали на плече рушниці, залишали своїх жінок і дітей і йшли на війну. Після неірландського перемир'я місцевою владою Макондо були алькальди, позбавлені самостійності, декоративні судді, вибрані спосеред мирних і стомлених консерваторів міста. Це урядування нікчем, зауважував полковник Ауреліано Буендіа, дивлячись на босих, озброєних дерев'яними кийками поліцаїв. Ми стільки воювали, і все це для того, щоб нам не перефарбували будинки у блакитний колір.
Коли виникла бананова компанія, місцеві чиновники були замінені деспотичними чужинцями, яких сеньор поселив у електрифікованому курнику, щоб вони тішилися перевагами свого високого сану і не страждали від спеки, москітів та незлічених незручностей і нестатків, що судилися городянам. Замість колишніх поліцаїв з'явилися наймані зарізяки, озброєні мачете. Замкнувшись у майстерні, полковник Ауреліано Буендіа розмірковував про ці переміни. І вперше за всі мовчазні роки своєї самотності відчув болісну і несхитну впевненість у тому, що з його боку було помилкою не довести війну до рішучого кінця. Саме в один із тих днів брат уже давно забутого всіма полковника Магніфіко Вісбаля підійшов разом із 7-річним онуком до лотка, щоб випити лимонаду. Хлопчик випадково хлюпнув напоєм на уніформу капрала поліції, що стояв поряд. Тоді цей нелюд своїм гострим мачете порубав малого на шматки і одним ударом відтяв голову дідові, який намагався перешкодити цьому. Все місто дивилося на безголове тіло старого, коли кілька чоловіків несли його додому, дивилися на голову, що її якась жінка тримала в руці за волосся, і на закривавлений мішок із шматками дитини. Для полковника Ауреліано Буендіа це видовище стало кінцем спокутування гріхів. Його знову хопило обурення, достоту таке, яким він перейнявся замолоду, стоячи перед трупом жінки, забитої прикладами через те, що її вкусив скажений собака. Він подивився на цікавих, що стовпилися на вулиці, і своїм колишнім громовим голосом, який відродило його безмірне презирство до себе самого, звалив на них увесь тягар ненависті, яка вже не вміщалася в його серці. «Постривайте!» – гукнув він. «Ось днями я дам своїм хлоп'ятам зброю, і вони поквитаються з цими негідниками Грінго». Увесь наступний тиждень невидимі лиходії полювали по узбережжю на 17 полковникових синів, як на кроликів. Вони цілились точно всередину накреслених попелом хрестів. Ауреліано Сумний вийшов о 7 годині вечора з дому своєї матері, аж враз гримнув постріл, і куля пробила йому чоло. Ауреліано Житнього знайшли в його гамаку на фабриці, де він, звичайно, спав. Між бровами в нього стирчав ломик для коління льоду, загнаний аж по держак. Ауреліано Пеляр, провівши свою наречену після кіно, вертався додому яскраво освітленою вулицею Турків. Убивця, якого так і не було знайдено серед натовпу, вистрелив у нього з револьвера, і Ауреліано Пеляр упав просто на казан із киплячим лоєм. Через 5 хвилин по тому хтось постукав у двері кімнати, де Ауреліано Аркая бавив час з однією жінкою, і крикнув: «Виходь, мерщій, там убивають твоїх братів». Як розповідала потім та жінка, Ауреліано Аркая сплигнув з ліжка і відчинив двері. Тоді бахнув постріл з маузера і роздробив йому череп. Тієї ночі смертей, поки в домі готувалися читати молитви над 4 небіжчиками, Фернанда, мов божевільна, металася по місту в пошуках чоловіка, якого Петра Котес сховала в одежній шафі, подумавши, що вбивають усіх, хто носить полковникове ім'я. Петра Котес випустила Ауреліано II звідти аж на 4-й день, коли з одержаних телеграм стало зрозуміло, що лють невидимого ворога спрямована тільки проти братів, позначених хрестами з попелу. Амаранта розшукала записника із занотованими там даними про небожів, і в міру того, як прибували телеграми з різних місць побережжя, викреслювала імена, поки зосталося одно – ім'я найстаршого. Цього чоловіка зі смаглявою шкірою і світло-зеленими очима дуже добре пам'ятали в будинку. Звався він Ауреліано Закоханий, був Теслею і жив у селищі, загубленому серед відрог гірського хребта. Марно прочекавши 2 тижні телеграми про смерть, Ауреліано II послав гінця попередити Ауреліано Закоханого про навислу над ним загрозу, гадаючи, що той нічого не знає. Гонець повернувся зі звісткою, що Ауреліано Закоханий перебуває в безпеці. В ніч винищення прийшли 2 і розрядили в нього свої револьвери, але не влучили в хрест із попелу.
Ауреліано закоханому пощастило перескочити через паркан і сховатися в горах, де він знав кожну стежину завдяки своїй дружбі з індіанцями, що продавали йому деревину. Більше про нього не чули. Це були чорні дні для полковника Ауреліано Буендія. Президент республіки висловив йому співчуття телеграмою, в якій обіцяв провести пильне розслідування і звеличував загиблих. За президентовим наказом Алькальд з'явився на похорон із 4 вінками і хотів покласти їх на труни, але полковник вигнав його геть. А після похорону написав і особисто відніс до поштової контори адресовану президентові республіки гостру телеграму, яку телеграфіст відмовився передати. Тоді полковник Ауреліано Буендія збагатив текст украй викличними висловами, вклав у конверт і відправив поштою. Як це сталося з ним після смерті дружини, і стільки разів ставалося за часів війни, коли гинули його кращі друзі, полковник відчував не горе, а сліпу безмежну лють, виснажливе безсилля. Він навіть заявив, що падре Антоніо Ісабель – співучасник убивства, і навмисне позначив його синів незмивними хрестами, щоб вороги могли впізнати їх. Старезний служитель Божий, який уже дещо схибнувся з розуму і в своїх проповідях з Амвону лякав парафіян безглуздими тлумаченнями Святого Письма, прийшов до оселі Буендія з чашею, де, звичайно, тримав попіл для першого дня посту, і хотів помазати попелом усю родину, аби довести, що він легко змивається водою. Але страх перед нещастям так глибоко запав у душі, що навіть Фернанда не погодилася на дослід над собою, і ніхто більше не бачив, щоб бодай один Буендія прийшов до сповідальні в перший день посту. Минуло багато часу, а полковник Ауреліано Буендія не міг повернути собі втрачений спокій. Він занедбав виготовлення золотих рибок, їв тільки надсилу і блукав кімнатами, як сновида, волочачи підлогою плащ і пережовуючи свій глухий гнів. На кінець 3-го місяця його волосся геть посивіло, доти підкручені кінчики вусів обвисли над безбарвними губами. Але зате очі знов зробились тими 2 розжареними вуглинками, що налякали всіх після його появи на світ і колись одним тільки поглядом змушували рухатися стільці. Мордуючись люттю, полковник Ауреліано Буендія марно силкувався пробудити в собі передчуття, які змолоду вели його стежками небезпеки на пустелі слави. Він гинув, заблукавши в цьому чужому домі, де ніхто й ніщо вже не викликало в ньому ані найменшої прихильності. Якось він зайшов до Мелькіадесової кімнати, намагаючись виявити сліди тієї минувшини, що передувала війнам, але побачив лише сміття, бруд та купи різного мотлоху, понагромаджуваного за стільки років запустіння. Палютурки книжок, яких давно вже ніхто не читав, і розкислі від вогкості пергаменти були вкриті мертвотно-блідою цвіллю. А в повітрі, колись найчистішому і найсвітлішому в будинку, стояв нестерпний запах прогнилих спогадів. Іншого разу вранці він побачив під каштаном Урсулу. Вона плакала, припавши головою до колін свого померлого чоловіка. Полковникові Ауреліано Буендія, єдиному з усіх мешканців будинку, не було дано бачити могутнього діда, зігнутого півстоліттям негод. «Привітайся з батьком», – сказала Урсула. Він затримався на хвилину біля дерева і ще раз переконався, що навіть це спорожніле місце не породжує в ньому жодних почувань. «То що він каже?» – спитав полковник Ауреліано Буендія. «Він сумує», – відповіла Урсула. «Йому здається, що ти маєш небавом умерти». «Скажи йому», – всміхнувся полковник, – «що людина вмирає не тоді, коли повинна, а тоді, коли може». Пророцтво покійного батька тільки розворушило останні жаринки гордості, які ще тліли в серці полковника Ауреліано Буендія.
але він сприйняв їхній короткий спалах як раптовий приплив колишньої сили і почав допитуватись у матері, де вона закопала золоті монети, знайдені в гіпсовій статуї святого Йосифа. «Ти ніколи про це не дізнаєшся», – відказала вона йому з твердістю, породженою гірким досвідом минулого. І додала: «З'явиться колись хазяїн грошей, він і викопає». Ніхто не міг зрозуміти, чому чоловік, який завжди відзначався безкорисливістю, раптом став з такою жадібністю мріяти про гроші. І то не якісь там скромні суми на повсякденні потреби, а ціле багатство. Дізнавшись про те, навіть Ауреліано II остовпів з подиву. Колишні товариші по партії, до яких полковник Ауреліано Буендіа звернувся з проханням про гроші, уникали зустрічей з ним. Саме в цей час полковник сказав такі слова: «Єдина справжня різниця між лібералами і консерваторами полягає нині в тому, що ліберали відвідують ранню месу, а консерватори – пізню». Однак він виявляв таку наполегливість, так благав, так принижував власну гідність, що потроху з мовчазною запопадливістю і безжалісною впертістю проник усюди і за 8 місяців зібрав більше грошей, ніж сховала Урсула. Після цього він подався до хворого полковника Герінельдо Маркеса, аби той допоміг йому почати нову загальну війну. Якийсь час полковник Герінельдо Маркес і справді був єдиною людиною, яка могла, незважаючи навіть на параліч, що прикував його до крісла, орудувати вкритими іржею важелями повстання. Після неєрдальського перемир'я, поки полковник Ауреліано Буендіа шукав забуття, виготовляючи золоті рибки, полковник Герінельдо Маркес підтримував зв'язки з тими повстанськими офіцерами, які залишилися вірними йому до кінця. Разом з ними він пройшов крізь війну, повну щоденних принижень, прохань і доповідних записок, нескінченних «прийдіть завтра», «ось уже незабаром», «ми розглядаємо вашу справу з належною увагою». Це була війна, приречена на поразку, війна проти всіх отих з пошаною до вас, ваших слуг покірних, які, знай, лише обіцяли дати, але так ніколи і не дали ветеранам довічних пенсій. Ота перша кривава 20-літня війна не завдала ветеранам стільки шкоди, скільки оця руйнівна війна постійних відстрочок. Сам полковник Герінельдо Маркес, що врятувався від 3 замахів на нього, зостався живий після 5 поранень і вийшов неушкоджений з незліченних тяжких боїв, все ж не витримав жорстокого натиску вічного чекання і прийняв останню, остаточну поразку – старість. Він сидів у своєму кріслі-гойдалці, розглядаючи квадрати сонячного світла на підлозі, і думав про Амаранту. Своїх соратників він більше не бачив, крім одного разу, в газеті на фотографії, де кілька ветеранів стояли поряд із новим президентом республіки, що його імені полковник Герінельдо Маркес не знав. Обличчя колишніх вояків виказували гнів. Президент саме подарував їм значки зі своїм зображенням, щоб вони носили їх на вилогах, і повернув одне з покритих пилом і кров'ю знамен, щоб ним укривали їхні труни. Інші ветерани, найдостойніші, досі ще чекали повідомлення про пенсію в темних кутках громадської добродійності. Одні вмирали від голоду, інші, живлячися своєю киплячою люттю, жили далі і повільно гнили від старости у принадливому лайні слави. Тимто, коли полковник Ауреліано Буендіа з'явився зі своєю пропозицією розпалити пожежу нещадної, не на життя, а на смерть війни, яка зітре з лиця землі цей ганебний, наскрізь прогнитий режим, підтримуваний іноземними загарбниками, полковник Герінельдо Маркес не зміг притлумити в собі почуття жалости. «Ой, Ауреліано», – зітхнув він, – «я знав, що ти постарів, але тільки сьогодні зрозумів, що ти набагато старіший, ніж здаєшся».
У метушні останніх років Урсула майже не мала вільного часу, щоб як слід підготувати Хосе Аркадіо до зайняття папського престолу, аж поки надійшла пора виряджати його до семінарії, і довелося надолужувати все похапцем. Сестра Хосе Аркадіо Меме, чиє виховання ділили між собою сувора Фернанда і понура Амаранта, майже в ту пору дійшла віку, коли її можна було віддати до монастирської школи, де з неї мали зробити віртуозну клавікордистку. Урсулу мучили такі тяжкі сумніви, що методи, якими вона силкувалася загартувати дух млявого кандидата в папи, не досить дієві, але вона винуватила в цьому не свою старість, що змушувала спотикатися, не чорні хмари, що заступали її зір, даючи змогу розрізняти і то через силу лише обриси речей. Урсула вбачала причину в чомусь такому, чого й сама не могла достеменно визначити, але невиразно уявляла собі як постійне, чимраз більше псування часу. Роки тепер минають не так, як колись, скаржилася вона, відчуваючи, що повсякденна реальність вислизає їй з рук. Колись, думала Урсула, діти росли дуже повільно. Досить згадати, як багато збігло часу, перше ніж Хосе Аркадіо, її старший син, утік із циганами. І скільки всього сталося, поки він вернувся додому розмальований, наче змія, і розмовляючи, ніби якийсь астролог незрозумілою мовою. А скільки відбулося в цьому домі, перше ніж Амаранта і Аркадіо забули мову індіанців і навчилися розмовляти іспанською. Подумати лише, скільки днів і ночей просидів бідолаха Хосе Аркадіо Буендіа під каштаном, як довго оплакували його смерть, перше ніж до будинку занесли вмирущого полковника Ауреліано Буендіа, а йому після таких довгих війн і стількох страждань не минуло ще й 50. Колись вона, бувало, крутиться цілісінький день зі своїми людяниками і ще встигає наглянути за дітьми і спостерегти з їхніх очей, що їм пора дати рицини. А тепер, коли вона зовсім вільна і зранку до вечора тільки наглядає за Хосе Аркадіо, вона через той зіпсований час не встигає довести до кінця жодної справи. А вся правда полягала в тому, що Урсула, давно вже загубивши лік своїм рокам, ніяк не хотіла визнавати старости. Усюди товклася, в усе втручалася, набридала чужинцям своїм незмінним запитанням, чи то не вони, бува, залишили в домі гіпсову статую святого Йосифа, щоб постояв, поки вщухне дощ. Ніхто не міг із певністю сказати, коли саме Урсула почала втрачати зір. Навіть в останні роки її життя, коли вона вже не вставала з ліжка, всі думали, що Урсулу просто перемогла велика старість, і ніхто не помітив, що вона зовсім осліпла. Сама Урсула почала відчувати наближення сліпоти незадовго до народження Хосе Аркадіо. Спершу вона вважала це тимчасовою недугою, пила бульйон із мозкових кісток і закапувала очі бджолиним медом. Але невдовзі пересвідчилася, що безнадійно поринає в темряву. Їй так і не випало дістати ясне уявлення про електрику, бо коли в Макондо встановили перші електричні ліхтарі, Урсула могла сприймати їх тільки як якесь невиразне сяйво. Вона ніколи не казала, що сліпне, бо це було привселюдним визнанням своєї непотрібності. Потайки від усіх, Урсула почала наполегливо вивчати відстані між речами і голоси людей, щоб і далі бачити по пам'яті, коли катаракта зовсім затьмарить її зір. Пізніше вона несподівано знайшла для себе підмогу в запахах, які розрізнялись у темряві набагато чіткіше, ніж обриси та кольори, і остаточно врятували її від викриття. Незважаючи на довколишню пітьму, Урсула могла їй всилити нитку в голку і обкидати петельку, і вчасно виявити, що молоко починає закипати. Вона так добре пам'ятала, де розташована кожна річ, що іноді сама забувала про свою сліпоту. Якось Фернанда зняла бучу на весь дім, що в неї пропала обручка,
і Урсула знайшла її на полиці в дитячій спальні. Пояснити це було дуже просто. Поки всі інші безтурботно ходили туди-сюди будинком, Урсула своїми 4 чуттями пильно стежила за кожним їхнім рухом, щоб випадково не наштовхнутися на когось. Невдовзі вона виявила, що кожен член родини, сам того не зауважуючи, ходить з дня на день одним і тим же шляхом, повторює одні й ті ж рухи і мовить в один і той же час одні й ті ж слова. Виходить, загубити щось Буендіа ризикували лише в тому разі, коли порушувався звичайний розпорядок дня. Тимто, зачувши Фернандині бідкання, Урсула згадала, що Фернанда зробила того дня єдину незвичну справу – провітрила мати з дитячих ліжок. Напередодні вночі Меме знайшла блошицю. А оскільки під час прибирання діти теж були в спальні, то Урсула вирішила, що Фернанда поклала обручку в єдине недосяжне для них місце – на поличку. Фернанда ж, навпаки, шукала обручку лише там, де пролягли її повсякденні шляхи. Вона ж бо не знала, що саме буденні звички і утруднюють пошуки загублених речей, через них ці речі і буває так важко знайти. Навчання і виховання Хосе Аркадіо допомагали Урсулі помічати навіть найнезначніші зміни в домі. Скажімо, тільки-но вона зачує, що Амаранта перевдягає святих у спальні, як одразу починає вдавати, ніби навчає хлопчика розрізняти кольори. «Гаразд», – мовить вона до нього, – «а тепер скажи мені, якого кольору одежа святого Архангела Рафаїла». Таким чином, хлопчик давав Урсулі ті відомості, в яких їй відмовляли очі. І задовго до його від'їзду до семінарії Урсула навчилася визначати навпомацки за фактурою тканини кольори одягу на святих. Але часом ставалося і дещо непередбачене. Якось вона наштовхнулася на Амаранту, що сиділа і вишивала посеред галереї з бегоніями. «На Бога», – обурилася Амаранта, – «ти ж дивися, куди йдеш». «Це ти», – відказала Урсула, – «сидиш не там, де маєш сидіти». Урсула була цілком упевнена в своїй правоті. А гаразд, поміркувавши того дня, зробила несподіване для себе відкриття, до якого ще ніхто не додумався. В міру зміни пір року сонце поступово і непомітно змінює своє місце в небі. І ті, що сиділи в галереї, потроху самі не усвідомлюючи того, пересувалися на інші місця. Відтоді Урсулі досить було тільки згадати, яке сьогодні число, щоб безпомилково визначити, де сидить Амаранта. Хоча Урсулині руки дрижали з кожним днем чимраз помітніше, а ноги ставали важкі, як колоди, і ще ніколи доти її маленьку постать не бачили в стількох місцях одразу. Урсула була майже така сама моторна, як і в ті часи, коли на її плечах лежали всі турботи по господарству. Однак тепер, у позбавленій світла самотині своєї глибокої старости, вона набула здатності з такою незвичайною проникливістю орієнтуватися навіть у найнезначніших родинних подіях, що вперше з повною ясністю побачили ту правду, яку не могла доти розглядіти через свою постійну переобтяженість домашніми справами. На той час, коли Хосе Аркадіо стали готувати до семінарії, Урсула вже зробила якнайуважніший огляд усього життя родини Буендіа, починаючи від заснування Макондо, і цілком переглянула свою думку про нащадків. Вона дійшла переконання, що полковник Ауреліано Буендіа втратив любов до родини не тому, що його озлобила війна, як Урсула була гадала раніше. Просто він ніколи нікого не любив. Ні своєї дружини Ремедіос, ні незліченних коханок на одну ніч, що пройшли через його життя, ані тим паче своїх синів. Вона здогадалася, що він провоював стільки війн не через ідеалізм, як усі вважали. Відмовився від остаточної перемоги не через утому, як усі гадали, а перемагав і зазнавав поразок із однієї і тієї ж причини. Через справжнісіньке гріховне марнославство. Урсула дійшла висновку, що оцей її син, за якого вона пішла б на смерть, від природи
позбавлений здатності любити. Одного разу вночі, в ті часи, коли Урсула ще носила його у своєму чреві, вона почула, як він заплакав. Плач був жалібний і такий чіткий, що Хосе Аркадіо Буендіа, який спав поряд, прокинувся і зрадів. Мабуть, дитина народиться черевомовцем. Інші доводили, що вона народиться ясновидцем. Сама ж Урсула здригнулася від раптової певності, що це утробне ревіння – перший провісник страшного свинячого хвоста, і стала благати Бога знищити дитину в її утробі. Але в прозрінні старости вона зрозуміла і не раз потім повторювала, що плач дитини в материному чреві не ознака його черевномовних чи пророчих обдарувань, а безпомилкова вказівка на нездатність любити. Ця переоцінка сина раптово пробудила в ній всю ту жалість, якої вона йому не додала. Навпаки, Амаранта, чия душевна черствість лякала Урсулу, чия притаєна гіркота смутила її, тепер видалася їй втіленням жіночої ніжності. Із проникливістю, породженою співчуттям, Урсула зрозуміла, що несправедливі муки, яким Амаранта піддала П'єтро Креспі, пояснюються зовсім не жагою помсти, як усі гадали, а повільні тортури, що знівечили життя полковника Грінельдо Маркеса, викликані зовсім не злим, жовчним, невиліковним горем, як усі вважали. Насправді ж і те було наслідком боротьби не на життя, а на смерть між безмежною любов'ю і неподоленим боягузтвом. Зрештою, в цій боротьбі взяв гору нерозумний страх, що невідступно шарпав серце Амаранти. В той час Урсула стала дедалі частіше вимовляти ім'я Ребекки. Вона викликала в пам'яті її образ із колишньою любов'ю, посиленою запізнілим каяттям і раптовим захопленням. Вона зрозуміла, що тільки Ребекка, та, котра не була вигодована її молоком, а їла землю і вапно зі стін, тільки Ребека, в чиїх жилах текла кров не Буендіа, а невідома кров невідомих, що їхні кості стукотіли навіть у могилі, тільки Ребека з нетерплячим серцем, Ребека з невситимим лоном, єдина з усіх володіла тією невтримною сміливістю, про яку Урсула мріяла для своїх нащадків. «Ребеко», – мовила вона, обмацуючи стіни, – які ми були несправедливі до тебе. Усі вважали, що Урсула просто марить, а надто після того, коли їй спало на думку ходити, випроставши вперед праву руку, як ото архангел Гавриїл. Проте Фернанда зауважила, що подеколи сонце здорового глузду осяває морок цього марення, адже Урсула могла, не затнувшися, відповісти, скільки грошей витрачено в домі за минулий рік. Десь така ж думка зринула й Амаранти, коли одного разу на кухні Урсула, помішуючи суп у горщику і не знаючи, що її слухають, раптом сказала, що ручний млинок для кукурудзи, який був куплений у перших циган, і зник ще раніше, ніж Хосе Аркадіо 65 разів об'їхав навколо світу, і досі стоїть у Пілар Тернери. Теж майже столітня, але міцна і жвава, незважаючи на свою неймовірну гладкість, якої лякались діти, як колись голуби лякались її дзвінкого сміху, Пілар Тернера не здивувалася зі слів Урсули. Вона вже почала пересвідчуватися, що пильна мудрість старих людей може іноді бути проникливішою, ніж карти. І все ж, коли Урсула побачила, що їй не вистачає часу утвердити Хосе Аркадіо в його покликанні, вона засмутилася. Стала помилятися, намагаючись роздивитися очима ті речі, які набагато ясніше бачила інтуїцією. Якось уранці вона вилила хлопчикові на голову чорнило з чорнильниці, подумавши, що то квіткова вода. В своєму невідпорному бажанні у все втручатися вона робила похибку за похибкою, відчувала чим далі частіші напади туги і марно силкувалася виплутатись із павутини мороку, яка оповивала її чимраз більше. Тоді вона й подумала, що її похибки – не свідчення першої перемоги, здобутої над нею старістю і темрявою, а наслідок якогось пошкодження самого часу.
Раніше, думала вона, поки Бог не шахрував іще з місяцями і роками, як отой турок, що відміряє ярд перкалю, все йшло інакше. А тепер не тільки діти ростуть швидше, але й людські відчуття змінилися. Ще не встигла Ремедіос прекрасна вознестися душею і тілом на небо, а вже безсовісна Фернанда почала бурчати по закутках, навіщо в неї забрали простирадла. Не встигли ще охолонути в могилах тіла 16 Ауреліано, як Ауреліано II вже знову привів до себе цілий гурт п'яниць, щоб грати на акордеоні і жлуктити шампанське. Нібито загинули не християни, а собаки. І цей будинок божевільних, який коштував їй стільки здоров'я і стільки людяникових фігурок, був створений лише для того, щоб перетворитися на кубло пороків. Поки пакували скриню Хосе Аркадіо, Урсула, перебираючи гіркі спогади, питала себе: а чи не краще лягти в могилу, щоб тебе загорнули землею? І безстрашно запитувала Бога, чи він і справді вважає, що люди зроблені з заліза і можуть витерпіти стільки мук і страждань. Але запитуючи отак, вона тільки чимраз дужче заплутувалася, і в ній зростало непереборне бажання говорити все, що спаде на думку, як ото роблять чужинці, і врешті збунтуватися бодай на одну мить, на ту коротку мить, якої вона так палко жадала, і яку стільки разів відкладала, зробивши самозречення основою свого існування. І ще страшенно хотілося плюнути бодай раз на все, вивернути з серця неосяжні купи поганих слів, які давили її ціле сторіччя покори. «От гад!» – вигукнула Урсула. Амаранта, яка почала складати в скриню одежу, вирішила, що матір укусив скорпіон. «Де він?» – злякано спитала вона. «Хто?» «Та скорпіон», – уточнила Амаранта. Урсула тицнула пальцем собі в серце. «Тут». Один четвер, о 2 годині дня, Хосе Аркадіо виряджали до семінарії. Урсула завжди пам'ятатиме його таким, яким уявляла собі під час зростання. Худим і серйозним хлопцем, що стояв, задихаючись від спекоти, в костюмчику з зеленого вельвету з мідними гудзиками та накрохмаленим бантом на комірі, і не зронив, як вона його вчила, жодної сльози. Коли Хосе Аркадіо пішов, у їдальні залишився гострий запах квіткової води, якою Урсула поливала хлопчикові голову, щоб легше було знаходити його в будинку. Поки тривав прощальний обід, родина приховувала своє хвилювання за веселими балачками і з перебільшеним захватом відгукувалася на жарти падре Антоніо Ісабеля. Та коли понесли геть оббиту оксамитом скриню зі срібними косинцями, всі відчули себе так, ніби з будинку винесено труну. Лише полковник Ауреліано Буендіа відмовився брати участь у проводах. «Досі нам бракувало тільки одного», – пробурчав він під ніс, – «найсвятішого папи». Через 3 місяці Ауреліано II та Фернанда відвезли Меме до монастирської школи і повернулися з клавікордами, які зайняли місце піаноли. Саме в цей час Амаранта почала ткати собі похоронний покрівець. Бананова лихоманка трохи вляглася. Корінні жителі Макондо виявили, що їх відсунули на задній план чужинці, але на силу зберігши свої попередні прибутки, вони все ж відчували радість, неначе їм пощастило врятуватися після аварії корабля. В домі Буендіа і далі запрошували до столу гостей, але колишнє спокійне родинне життя відновилося лише через кілька років, коли не стало бананової компанії. Проте традиційна гостинність була піддана ґрунтовним змінам, адже тепер влада перейшла до рук Фернанди. Урсула перебувала на вигнанні в країни пітьми. Амаранта з головою поринула в пошиття покрівця. Тож колишня кандидатка на королівський престол дістала повну свободу вибирати співтрапезників на свій смак і нав'язувати їм суворі правила, прищеплені їй батьками. Завдяки такому суворому порядкуванню дім
Буендіа перетворився на твердиню віджилих звичаїв у місті, приголомшеному тією вульгарністю, з якою чужинці розтринькували свої легко нажиті статки. Фернанда вважала порядними людьми тільки тих, хто не мав нічого спільного з банановою компанією. Навіть її дівер, Хосе Аркадіо II, став жертвою її дискримінаторського заповзяття, бо в сум'ятті перших днів бананової лихоманки він знову продав своїх чудових бойових півнів і пішов наглядачем на плантації. «Щоб і ноги його тут не було, поки на ньому зараза від цих чужинців», – сказала Фернанда. Життя в будинку зробилося таким суворим, що Ауреліну II стало, безперечно, затишніше в Петри Котес. Спершу під тим приводом, що хоче полегшити дружині тягар турбот, він переніс до коханчиного будинку свої бенкети. Потім під тим приводом, що худоба втрачає плодючість, перемістив хлів і стайні. А тоді під тим приводом, що в будинку Петри Котес не так жарко, переправив туди маленьку контору, де вів свої справи. Коли Фернанда спостерегла, що стала солом'яною вдовою, було вже запізно. Ауреліано II майже не їв удома і приходив туди лише ночувати. Одне слово, бував у жінки про людське око. Якось через свій недогляд він не щувся, як ранок застав його в ліжку Петри Котес. Супереч усім сподіванням, він не почув від дружини не тільки ані найменшого докору, ба навіть найлегшого зітхання. Однак того ж дня Фернанда відіслала до коханчиного будинку 2 скрині з його одежею. Відіслала їх удень, та ще й звеліла нести серединою вулиці, перед очима всього міста, гадаючи, що заблудлий чоловік не витримає ганьби і з похиленою головою повернеться до свого стіла. Але цей героїчний жест не тільки зайвий раз довів, як погано знала Фернанда вдачу свого чоловіка і звичаї Макондо, що не мали нічого спільного зі звичаями її батьків. Кожен, хто бачив скрині, сказав собі подумки: ось нарешті завершилась, як і слід було сподіватися, історія, що її інтимні подробиці вже ні для кого не були таємницею. Ауреліано II відсвяткував даровану йому свободу 3-денним бенкетом. На додаток до всіх нещасть, Фернанда в своїх темних і довгих убраннях зі своїми давно немодними медальйонами і недоречною гордістю мала вигляд дочасно постарілої, а виряджена в яскраві сукні з натурального шовку коханка, чиї очі сяяли радістю від свідомості того, що її потоптані права поновлено, здавалося, цвіла другою молодістю. Отже, він знову віддався Петрі Котес із юним запалом, як і в давніші часи, коли вона спала з ним тому, що сприймала Ауреліану II за його брата-близнюка і, живучи з обома братами, думала, що Бог послав їй небачене щастя – чоловіка, який вміє кохати за двох. Знов відроджена пристрасть була невситима. Не раз, бувало, вже сівши до столу, вони подивляться вічі одне одному, безмовно понакривають каструлі покришками і вирушають до спальні, вмирати з голоду і кохання. Натхненний тим, що йому випало побачити, коли він таємно відвідував французьких жіночок, Ауреліано II купив Петрі Котес ліжко з балдахіном, як у архієпископа. Повісив на вікна оксамитові штори, покрив стелю і стіни спальні велетенськими дзеркалами з гірського кришталю. Він зробився ще більшим веселуном і зайди головою, ніж перше. Щодня об 11-й годині ранку поїзд приставляв йому ящики з шампанським та з бренді. Вертаючись з ними зі станції, Ауреліано II захоплював і вів за собою, як в імпровізованій комбіамбі, будь-кого, хто траплявся йому назустріч – місцевого чи прийшлого, знайомого чи незнайомого. Він спокусив закличними жестами навіть вивертливого сеньора Брауна, що розмовляв тільки своєю незрозумілою мовою, і той кілька разів напивався донестями в будинку Петри Котес, а якось навіть примусив своїх злих німецьких вівчарок танцювати під техаські пісні, що їх він сам абияк промимрив під музику акордеона. «Плодіться, корови!» – кричав Ауреліано II у нападі веселощів. «Плодіться!»
життя бо коротке. Ніколи доти він не мав кращого вигляду, ніж у ту пору. Ніколи доти його не любили більше, ніколи ще його худоба не плодилася з такою невтримністю. Для нескінченних бенкетів порізано стільки телят, свиней і курей, аж земля на подвір'ї зробилася чорна й в'язка від крові. Сюди весь час викидали кістки й нутрощі, звалювали недоїдки, тож доводилося щогодини спалювати все це, щоб грифи не повиймали гостям очі. Ауреліано II погладшав, його обличчя стало буряково-фіолетовим, розпливлося і нагадувало черепашечу морду. А все через страшенний апетит, з яким не міг зрівнятися навіть апетит Хосе Аркадіо після його повернення з кругосвітніх блукань. Слава про неймовірну ненажерливість Ауреліано II, його нечуване марнотратство та неперевершену гостинність поширилася за межі долини і привернула увагу найзнаменитіших прожер. З усіх кінців узбережжя до Макондо прибували легендарні ненажери, щоб узяти участь у безглуздих гастрономічних турнірах, влаштованих у будинку Петри Котес. Ауреліано II був непереможним їдцем аж до тієї фатальної суботи, коли з'явилася Каміла Сагастуме, жінка, що своїми формами нагадувала тотемну скульптуру і була відома по всій країні під виразним прізвиськом Слониха. Змагання скінчилося лише вранці у вівторок. Строщивши за першу добу теля з гарніром із маніоки, ямсу та смажених бананів і випивши, крім того, 1,5 ящика шампанського, Ауреліано II був цілком упевнений у своїй перемозі. Він вважав, що має більше натхнення і життєвої сили, ніж його незворушна суперниця. Її стиль їсти був зовсім набагато професійніший. Але саме тому він і викликав менше захвату у різношерстної публіки, що переповнила будинок. Поки Ауреліано II у жадобі перемоги, забувши всі правила пристойності, рвав м'ясо зубами, Слониха розтинала його на частинки з мистецтвом хірурга і їла, не хапаючись, ба навіть відчуваючи якесь задоволення. Вона була здоровенна і товста, але страхітлива опасистість скрашувалася ніжною жіночістю. Слониха відзначалася таким гарним обличчям, такими витонченими і пещеними руками і такою невідпорною чарівністю, що коли вона увійшла в будинок, Ауреліано II стиха зауважив, що волів би краще провести турнір не за столом, а в ліжку. А коли побачив, як Слониха розправилася з цілою телячою шинкою, не порушивши при цьому жодного правила вихованості найвищого гатунку, то цілком серйозно заявив, що це делікатне, чарівне і невситиме хоботне у певному розумінні є ідеальною жінкою. І не помилився. Чутки, які прокотилися перед появою Слонихи про те, що вона ненажерливий орел-ягнятник, виявилися безпідставними. Це була не м'ясорубка для перемелювання биків, не бородата жінка з грецького цирку, як подейкували, а директриса школи співів. Мистецьки поглинати їжу вона навчилася, вже ставши шанованою матір'ю родини, коли намагалася знайти спосіб, як змусити своїх дітей більше їсти, але не з допомогою штучного збудження апетиту, а шляхом створення повного душевного спокою. Її підтверджена практикою теорія ґрунтувалася на тому, що людина, у якої сумління в цілковитому порядку, здатна їсти без перерви доти, доки стомиться. Отже, вона залишила свою школу і родинне вогнище не через марнослав'я, а з причин морального порядку, щоб позмагатися із чоловіком, який прославився на всю країну як безпринципний ненажера. Щойно побачивши Ауреліано II, Слониха відразу зрозуміла, що її суперника підведе не шлунок, а вдача. І справді, наприкінці першої ночі вона зберегла свою боєздатність, а Ауреліано II вичерпав усю свою снагу сміхом та балаканиною. Вони поспали 4 години. Після того кожен випив по порції соку з 50 апельсинів, по 8 літрів кави і по 30 сирих яєць.
Другого ранку після довгих годин неспання, розправившися з 2 свиньми, гроном бананів і 4 ящиками шампанського, слониха почала підозрювати, що Ауреліано II, сам того не відаючи, відкрив її власний метод, але на відміну від неї відкрив зовсім випадково. Отже, супротивник виявився небезпечнішим, ніж вона думала. Проте, коли Петра Котес подала на стіл смажених індичок, Ауреліано II був на крок від апоплексичного удару. «Якщо не можете, не їжте більше», – запропонувала йому слониха, – «нехай буде нічия». Вона сказала це від щирого серця, адже сама вона, як людина чесна, не змогла б з'їсти ні шматочка більше, знаючи, що кожним своїм ковтком наближає смерть супротивника. Однак Ауреліано II розтлумачив її слова як новий виклик. Давлячись, він поглинув індичку і, переповнивши свою неймовірну місткість, знепритомнів. Упав до лілиць на таріль з пообгризуваними кістками. З рота в нього бігла піна, мов скаженого собаки, і вихоплювалося передсмертне хрипіння. У темряві, в яку він зненацька поринув, йому здалося, ніби його скинули аж із верхівки якоїсь вежі в безодню. І під час останнього короткого спалаху свідомості Ауреліано II зрозумів, що в кінці цього довгого падіння його чекає смерть. «Віднесіть мене до Фернанди», – іще встиг сказати він. Друзі, які приставили його додому, вирішили, що він виконує дану дружині обіцянку не вмирати в коханчиному ліжку. Петра Котес почистила лаковані черевики, в яких він хотів лежати в труні, і вже шукала, ким би їх передати, коли їй звістили, що Ауреліано II поза небезпекою. І справді, через тиждень він уже був здоровий, а ще через 2 тижні відзначив своє воскресіння з мертвих небаченим доти бенкетом. Він і далі жив у будинку Петри Котес, але тепер щодня навідував Фернанду, а часом залишався обідати з родиною, немов би доля поміняла все місцями, зробивши його чоловіком наложниці і коханцем дружини. Фернанда врешті-решт змогла трошки перепочити. Єдиною розрадою в нестерпній нудзі самотності покинутої дружини були для неї вправи на клавіакордах у години сієсти та листи від дітей. 2 на місяць вона відписувала Хосе Аркадіо і Меме, і в її докладних листах не було й рядка правди. Фернанда приховувала від дітей свої нещастя, уміло ховала печаль цього будинку, який, незважаючи на залиті сонячним промінням бегонії, на задушливу полуденну спекоту, на часті вибухи святкових веселощів, що проникали з вулиці, з кожним днем, чим далі більше, уподібнювався до похмурого будинку її батьків. Фернанда самотньо блукала серед 3 живих привидів і 1 мертвого. Привида Хосе Аркадіо Буендія, який мав звичку вмощуватися в темному кутку вітальні і з напруженою увагою слухати, як вона грає на клавікордах. Від колишнього полковника Ауреліано Буендія зосталася сама тільки тінь. Відколи полковник востаннє вийшов із дому з наміром умовити полковника Герінельдо Маркеса розпочати нову безнадійну війну, він залишав свою майстерню тільки щоб справити потребу під каштаном. Він нікого більше не приймав, крім перукаря, який приходив через кожні 3 тижні. Харчувався тим, що йому раз на день приносила Урсула. І хоча все ще з колишньою старанністю виготовляв золотих рибок, однак не продавав їх, дізнавшись, що люди купують рибок не як прикраси, а як історичні реліквії. Одного разу він розпалив у дворі багаття з ляльок Ремедіос, які прикрашали його спальню від дня весілля. Пильна Урсула спостерегла, що робить її син, але не змогла його спинити. «У тебе серце з каменю», – мовила вона. «До чого тут серце?» – відказав він, коли в кімнаті повно молі. Амаранта все ткала свій покрівець. Фернанда ніяк не могла збагнути, чому Амаранта від часу до часу пише листи і навіть шле подарунки її дочці Меме, а про Хосе Аркадіо й говорити не хоче. «Вони так і умруть, не дізнавшися чому»,
– відповіла Амаранта, коли Фернанда через Урсулу спитала її про це. І цю Амарантину відповідь Фернанда тримала в серці як загадку, яку їй не судилося розгадати. Висока, пряма, гордовита Амаранта, завжди вбрана в пишні, білосніжні, мов піна спідниці, зберегла, незважаючи на роки і тяжкі спогади, повний зверхності вигляд. Здавалося, вона носила на чолі свій власний, накреслений попелом хрест цнотливості. Насправді вона його носила на руці під чорною пов'язкою, яку не знімала навіть на ніч, і сама прала і прасувала. Все Амарантине життя минало тепер у тканні покрівця. Скидалося на те, що зіткане за день вона знову розпускає вночі, і робить це не для того, щоб урятуватися від своєї самотності, а зовсім навпаки, щоб зберегти її. Під час розлуки з чоловіком Фернанду найбільше мучила думка, що Меме, приїхавши на канікули, не бачитиме батька вдома. Апоплексичний удар поклав край її страхам. На той час, коли Меме повернулася, батьки вже про все домовилися, щоб дівчинка не тільки повірила, буцімто Ауреліано II залишається покірним чоловіком, але навіть не помітила б суму, що виповнював будинок. Щороку протягом 2 місяців Ауреліано II вдавав із себе зразкового чоловіка і влаштовував свята, де гостей частували морозивом та печивом, а весела і жвава вихованка черниць звеселяли всіх грою на клавікордах. Уже тоді було помітно, що вона дуже мало успадкувала від материної вдачі. Меме здавалася ніби другою подобою Амаранти. Амаранти дівчинки у віці 12-14 років, яка ще не знала печалі і звеселяла дім, ступаючи ніби в танці, аж поки потаємна пристрасть до П'єтро Креспі назавжди збила її серце з правильного шляху. Однак, на відміну від Амаранти і решти Буендіа, почуття самотності, яким доля наділила членів цієї родини, в Меме ще не виявилося. Вона справляла враження дівчинки, цілком удоволеної навколишнім світом, навіть коли о 2 годині дня виряджалася до вітальні, щоб там із несхитною наполегливістю вправлятися на клавікордах. Було цілком ясно, що вдома їй подобається, що вона цілий рік мріє про ту шумливу радість, з якою зустрічає її молодь, і що вона не позбавлена батькової схильності до розваг та непомірної гостинності. Перші ознаки цієї нещасливої спадковості виявилися під час 3-х канікул, коли Меме приїхала додому в супроводі 4 черниць і 68 однокласниць, яких вона, нікого не спитавши і нікого не попередивши, запросила погостювати тиждень у себе вдома. Що за лихо, бідкалася Фернанда, ця дитина така ж нерозважна, як і її татусь. Довелося просити у сусідів ліжка і гамаки, влаштувати харчування в 9 змін, скласти розклад користування купальнею та ще й напозичати 40 табуреток, щоб дівчатка в синіх формених сукнях і чоловічих черевиках не снували цілісінький день туди-сюди будинком. Усе складалося припогано. Щойно галаслива юрба скінчала снідати, як уже треба було годувати перші зміни обідом, а потім вечерею, тож за весь тиждень школярки встигли лише побувати на плантаціях. Коли наставала ніч, черниці геть вибивалися з сил, заганяючи своїх вихованок у ліжка. Та хоч би як вони старалися, на подвір'ї завжди залишалася цігала ватага невтомних отроковиць, що виспівували тужливі шкільні гімни. Якось дівчатка мало не звалили з ніг Урсулу, яка, як завжди, з'являлася зі своїми послугами саме там, де її найменше чекали. Іншого разу черниці здійняли галас, коли полковник Ауреліано Буендіа помочився під каштаном при школярках. А з вини Амаранти мало не щинилася справжня паніка. Коли Амаранта солила суп, до кухні зайшла одна з черниць і, не подумавши, спитала, що то за білий порошок вона сипле в казан. «Ми ж як?» – відповіла їй Амаранта. Першого вечора школярки замучилися, намагаючись потрапити перед сном до вбиральні. Близько 1-ї години ночі туди ще заходили останні з них. Тоді Фернанда купила 72 горщики,
але цим заходом лише перетворила нічну проблему на ранкову. Тепер з досвіту перед убиральною вишиковувалася довга вервечка дівчаток з горщиками в руках. Кожна дожидала черги помити свою посудину. Хоча декотрі школярок позастужувалися, а в інших на покусаній москітами шкірі поздималися пухирі, більшість усе ж виявила непохитну стійкість до найтяжчих випробувань, і навіть у найжаркішу пору дня вони гасали по садку. Коли гості врешті-решт поїхали, всі квіти були витоптані, меблі поламані, стіни вкриті малюнками і написами, але Фернанда так раділа від'їзду, що пробачила заподіяну шкоду. Ліжка й табуретки вона повернула сусідам, а 72 горщики поскладала штабелями в Мелькіадесовій кімнаті. Покинуте помешкання, навколо якого в давні часи оберталося все духовне життя дому, стало відтоді називатися горшковою кімнатою. На думку полковника Ауреліано Буендіа, ця назва найбільш пасувала, бо хоча родина й далі дивувалася, що Мелькіадесове житло недоступне для пилу та руйнації, полковникові воно здавалося просто звалищем. Хоч би там як, а він, певно, зовсім не цікавився, на чиєму боці правда, і про долю, яка спіткала кімнату, дізнався тільки тому, що Фернанда цілісінький день бігала повз нього з горщиками і заважала працювати. А в той час в будинку знову з'явився Хосе Аркадіо II. Ні до кого не вітаючись, він проходив у кінець коридору і зникав у майстерні, де вів якісь розмови з полковником. Бачити його Урсула вже не могла, але вивчила стукіт його важких наглядацьких чобіт. І дивувалася, яка неподоланна відстань відокремлює його від родини, навіть від брата-близнюка, з яким у дитинстві він грав у хитромудрі ігри з перевдяганнями, а нині не мав жодної спільної риси. Хосе Аркадіо II був високий і худий, тримався гордовито, якийсь похмурий відблиск лежав на його смаглявому обличчі, замисленому і смутному, як у сарацина. Він був більше схожий на свою матір Санта Софію де ля П'єдад, ніж на Буендіа. І часом Урсула, говорячи про сім'ю, навіть забувала назвати його ім'я, хоч і картала себе за це. Коли Урсула виявила, що Хосе Аркадіо II знову ходить оселею, і полковник, відриваючись від роботи, приймає його в майстерні, вона перебрала давні спогади і зміцнилася в своїй підозрі, що Хосе Аркадіо II у дитинстві таки помінявся місцем зі своїм братом-близнюком, і саме він, а не той, повинен зватись Ауреліано. Ніхто не знав подробиць його життя. Один час було відомо, що в нього немає постійного місця проживання, що він вирощує бойових півнів у будинку Пілар Тернери. Іноді там ночує, а майже всю решту ночей проводить у спальнях французьких жіночок. Він плив за течією, не маючи ні уподобань, ні шанолюбних прагнень, наче мандрівна зірка в планетній системі Урсули. Як по правді, Хосе Аркадіо II перестав належати до своєї родини і не зміг би належати до будь-якої іншої уже від того далекого ранку, коли полковник Герінельдо Маркес повів його до казарми. І не тому, що хотів показати хлопчикові розстріл, а щоб він на все життя запам'ятав смутну і дещо глузливу посмішку розстріляного. Цей спогад був не тільки найдавніший, а й єдиний, що зберігся в нього з дитинства. Правда, був іще один спогад. Про старезного діда в старомодному жилеті й капелюсі з крисами, як воронові крила, котрий розповідав усілякі дива, сидячи біля осяяного вікна. Але Хосе Аркадіо II не знав, до якого часу належить цей спогад. Він був туманний, не залишив у душі гіркого осаду і нічого його не навчив, на відміну від першого, що, по суті, визначив напрямок цілого його життя. І в міру того, як він старів, цей спогад чим далі чіткіше виринав із пам'яті, немов би плин часу наближав його. Урсула спробувала звернутися по допомогу до Хосе Аркадіо II, щоб витягти полковника Ауреліано Буендіа з добровільного ув'язнення.
Умов його піти в кіно, просила вона. Щоправда, картини йому не подобаються, та хай хоч подихає свіжим повітрям. Але невдовзі вона зауважила, що Хосе Аркадіо II так само нечутливий до її благань, як і полковник. І обидва вони вкриті однаковою бронею, непробивною для будь-яких уподобань. Хоча Урсула не знала, та й ніхто не знав, про що вони говорили довгі години, замикаючись у майстерні, вона зрозуміла, що тільки оці два чоловіки з усієї родини зв'язані вузами внутрішньої близькості. Сказати правду, навіть Хосе Аркадіо II не зміг би витягти полковника з його в'язниці. Нашестя школярок переповнило чашу полковникового терпіння. Під тим приводом, що в спальні все ще владарює Міль, хоч апетитні ляльки Ремедіосі знищені, він повісив у майстерні гамак і тепер виходив з неї тільки на подвір'я у своїй потребі. Урсулі не вдавалося втягти його навіть у найбуденнішу розмову. Ідучи до сина, вона вже знала наперед. Він і не подивиться на тарілки з їжею, а відсуне їх на протилежний край столу і дороблятиме далі золоту рибку, зовсім не турбуючись про те, що суп вкривається плівкою жиру, а м'ясо холоне. Відколи полковник Герінельдо Маркес відмовився допомогти йому в задуманій на старості війні, він озлоблявся чим далі дужче. Замкнувся в собі, і родина врешті-решт почала думати про нього так, ніби він уже помер. Ніхто не помічав, щоб полковник виявляв які-небудь людські почування аж до того дня, 11 жовтня, коли він вийшов на поріг подивитися, як проходить мандрівний цирк. Цей день був для полковника Ауреліано Буендіа такий самий, як і всі дні останніх років. О 5 годині ранку його розбудив шум, який щинили у дворі жаби та цвіркуни. Ще з суботи почала сіятись мжичка, і навіть коли б полковник не вловив її настирливого шепоту в листі дерев у садку, за холодом у своїх кістках він би однаково відчув, що йде дощ. На собі полковник Ауреліано Буендіа, як завжди, мав вовняний плащ та довгі кальсони з грубої тканини, які він носив задля зручності, хоч сам і називав їх прадідівськими підштаниками за вкрай старомодний вигляд. Він надяг вузькі штани, але не застебнув їх і не вставив комірець сорочки золотої запонки, бо збирався помитися. Потім напнув плащ на голову, ніби капюшон, розправив пальцями обвислі вуса і пішов у двір помочитися. До сходу сонця було далеко, і Хосе Аркадіо Буендіа ще спав під своїм накриттям із прогнилого від дощів пальмового листя. Полковник, як завше, не бачив батька, і коли привид, розбуджений струменем гарячої сечі, що зненацька полилася йому на черевики, звернувся до сина з якоюсь незрозумілою фразою, той її не почув. Він вирішив, що помиється пізніше, не через холод і вогкість, а через гнітючий жовтневий туман. Коли полковник повертався до майстерні, то відчув запах диму від печей, які розпалювала Санта-Софія деля П'єдад, і зачекав на кухні, поки закипить кавник, щоб забрати з собою чашку кави без цукру. Санта-Софія деля П'єдад спитала його, як завжди питала вранці, який сьогодні день тижня. І він відповів, що вівторок, 11 жовтня. Дивлячись на спокійне, позолочене відблисками вогню обличчя жінки, що до реальності існування якої він не лише в ту хвилину, а й доти не був цілком упевнений, полковник нараз згадав, що колись, у розпал війни, так само 11 жовтня, він прокинувся від інстинктивної тваринної впевненості, що жінка, яка спала обік нього, мертва. Так воно й було насправді. І він не забув числа, бо жінка за годину перед тим теж спитала його, який сьогодні день тижня. Але навіть згадавши це, полковник Ауреліано Буендіа все ще не помітив, до якої міри його покинули передчуття. І поки закипав кавник, він лише з цікавості, не боячись укинутись у тугу, і далі думав про ту жінку, чийого імені він так ніколи й не знав, а обличчя побачив уже після її смерти. Адже вона прийшла до гамака, спотикаючись у непроглядній темряві.
Тією ж дорогою в його життя приходила сила селенна жінок, тому він і не згадав, що саме вона в безумі перших обіймів мало не втонула у власних сльозах і за годину перед смертю заприсяглася кохати його аж до кінця днів своїх. Зайшовши у майстерню з паруючою чашкою, він уже не думав ні про що, ані про якусь іншу жінку, і запалив світло, щоб порахувати золотих рибок, яких зберігав у бляшанці. Їх було 17. З тих пір, як полковник вирішив не продавати рибок, він виготовляв щодня по 2 штуки. Коли їхнє число досягало 25, знову розтоплював їх у тиглі і починав усе спочатку. Він працював цілий ранок, з головою поринувши в роботу, ні про що не думаючи. І не помітив, як о 10-й годині дощ посилився, і хтось пройшов повз майстерню, гукаючи, щоб позачиняли двері, бо залє весь будинок. І не пам'ятав навіть про самого себе, поки не з'явилася Урсула з їжею і не вимкнула світло. «Ну і дощ», – сказала Урсула. «Жовтень», – відповів він. Мовлячи це, він не підвів очей від першої за день золотої рибки, бо саме вставляв їй рубінові очі. І тільки скінчивши роботу і поклавши рибку в бляшанку, взявся до супу. Потому дуже повільно з'їв шматок тушкованого м'яса з цибулею, трохи рису і кілька скибочок смаженого банана. Все було на одній тарільці. Його апетит був завжди однаковий і за добрих, і за найгірших умов. Після сніданку йому захотілося перепочити. Вірячи у своєрідний, науково обґрунтований забобон, він ніколи не працював, не читав, не купався, не кохався з жінкою, поки не минуть 2 години, призначені для травлення. І його віра в необхідність цього була така глибока, що кілька разів він навіть затримував початок військових операцій, щоб солдати, бува, не дістали апоплексичного удару. Полковник ліг у гамак, подлубався в вухах складаним ножем і швидко заснув. Йому приснилося, як він заходить до порожнього будинку з білими стінами, непокоячись тяжким відчуттям, що він – перший з людей, хто опинився там. Увісні згадав, те саме йому снилося минулої ночі і ще багато разів за останні роки. І зрозумів, що тільки-но він прокинеться, як усе вмить зітреться з пам'яті, бо його повторний сон має одну особливість – згадати його можна тільки в такому ж сні. І справді, коли за хвилину по тому в двері майстерні постукав перукар, полковник Ауреліано Буендіа розплющив очі з таким враженням, наче він мимоволі задрімав на кілька секунд, і йому ще нічого не встигло приснитися. «Сьогодні не треба», – сказав він перукареві. «Побачимося в п'ятницю». У нього була триденна, строката від сивини борода, але він не визнавав за потрібне поголитися, адже в п'ятницю однаково доведеться підстригатися, то можна буде зробити те і те за одним заходом. Після нездорового сну він вкрився липким потом, від якого защеміли шрами від наривів під пахвами. Дощ припинився, але сонце все ще не проглянуло. Полковник Ауреліано Буендіа гучно ригнув і відчув на піднебінні кислий присмак супу. Це організм немов би віддавав наказ накинути плаща і вирядитися до вбиральні. Він затримався там довше, ніж це було необхідно, сидячи навпочіпки над дерев'яним ящиком, з якого підносився густий дух бродіння. А потім звичка підказала йому, що вже пора знову братися до діла. В убиральні він згадав, що сьогодні вівторок, і Хосе Аркадіо II не прийшов до майстерні, бо по вівторках бананова компанія платить гроші робітникам. Цей спогад, як і всі інші спогади за останні роки, непомітно навів його на думку про війну. Він пригадав, що полковник Герінельдо Маркес якось пообіцяв дістати йому коня з білою зірочкою на лобі. Та так більше про це й не заводив мови. Потім став перебирати в пам'яті окремі епізоди війни. Але був при цьому зовсім байдужий, бо не мігши уникнути думок про війну, привчив себе думати про неї спокійно,
не тривожити своїх почуттів. Дорогою до майстерні він помітив, що повітря зробилося сухіше, і вирішив помитися, але купальню вже зайняла Амаранта. Ауреліано Буендіа взявся за другу рибку. Він уже приробляв їй хвоста, коли враз сонце вихопилося з-поза хмар, і з такою силою, аж, здавалося, все довкола заскрипіло, мов старий рибальський шлюб. Умите триденним дощем повітря наповнилося летючими мурахами. Тут полковник зауважив, що вже давно хоче помочитися, та все відкладає цю справу, поки не скінчить збирати рибку. Щойно він вийшов у двір, о 4:10, як зачув далекі звуки мідних труб, гупання великого барабана і радісні крики дітей. І вперше від часів своєї юності свідомо ступив у пастку туги, знову переживши той чудовий день з циганами, коли батько взяв його з собою подивитися на лід. Санта Софія де ля П'єдад кинула свої кухонні справи і побігла на вулицю. «Це цирк!» – гукнула вона. Замість податися до каштана, полковник Ауреліано Буендіа теж вийшов з дому і приєднався до натовпу цікавих, які повитріщалися на процесію, що сунула вулицею. Він побачив убрану в золоті шати жінку на спині у слона. Побачив сумного, одногорбого верблюда. Побачив убраного в одіж голландки ведмедя, котрий вибивав ложкою по каструлі. Побачив паяців, що викидали всілякі коники в кінці процесії. І по тому, як усі пройшли, і на вулиці нікого не лишилося, крім осяяного сонячним промінням порожнього простору, летючих мурахів та ще кількох роззяв, загрузлих у трясовині нерішучості, полковник Ауреліано Буендіа знову стрівся віч-навіч зі своєю жалюгідною самотністю. Тоді він, думаючи про цирк, попрямував до каштана і, поки мочився, пробував і далі думати про нього, але вже нічого не міг пригадати. Втяг голову в плечі, мов курча, і застиг, упершись чолом у стовбур дерева. Родина дізналася про те, що сталося тільки наступного дня об 11 годині ранку, коли Санта Софія де ля П'єдад, понісши сміття на задній двір, спостерегла, що до каштана злітаються грифи. Останні канікули Меме збіглися з жалобою у зв'язку зі смертю полковника Ауреліано Буендіа. У будинку з наглухо зачиненими дверима та вікнами тепер було не до свят. Розмовляли пошепки, їли мовчки, тричі на день читали молитву, навіть вправи на клавікордах у спекотні години сієсти звучали, як похоронна музика. Таку сувору жалобу встановила, попри свою приховану ворожість до полковника, сама Фернанда, вражена урочистістю, з якою уряд ушанував пам'ять померлого ворога. Ауреліано II, як звичайно, під час дочинних канікул ночував удома, і очевидячки Фернанда вжила якихось заходів для поновлення своїх законних подружніх прав, бо в свій наступний приїзд через рік Меме побачила сестричку, яка недавно народилася. Її назвали всупереч материному бажанню Амарантою Урсулою. Меме закінчила школу. Диплом, що кваліфікував її як талановиту клавікордистку, було одностайно затверджено, коли вона блискуче виконала народні мелодії XVII століття на святі з нагоди завершення її науки, яке й поклало край жалобі. Ще більше, ніж мистецтво Меме, гостей захопила її незвичайна двоїстість. Легкодумна, навіть трохи дитинна вдача, здавалося, робила її нездатною до будь-яких серйозних занять. Проте, сівши за клавікорди, Меме цілковито змінювалася. В ній проявлялася несподівана зрілість, що надавала її вигляду цілком дорослої людини. Так бувало завжди. Як по правді, в Меме не було особливого покликання до музики. Але, не бажаючи перечити матері, вона твердо вирішила досягти високої досконалості у грі на клавікордах. З таким самим успіхом її могли присилувати вивчити будь-яку іншу справу. Уже в дитинстві їй надокучила суворість Фернанди. Її звичка вирішувати все за інших. І Меме ладна була принести
ще тяжчу жертву, аби тільки не стикатися з непохитністю матері. На випускній церемонії у дівчини склалося таке враження, ніби пергамент з готичним шрифтом і пишними великими літерами звільняє її від зобов'язань, які вона взяла на себе не так через послух, як задля власного спокою. І вона думала, що відтепер навіть уперта Фернанда не стане більше згадувати про інструмент. Адже самі черниці називали його музейним експонатом. У перші роки Меме здавалося, що її розрахунки виявилися помилковими, бо хоча вже півміста встигло виспатися під музику її клавікордів на родинних прийомах, на всіляких благодійних концертах та шкільних вечорах і патріотичних ушануваннях, Фернанда й далі запрошувала до будинку кожну нову людину, якщо вважала її здатною оцінити талант дочки. І тільки після смерті Амаранти, коли родина знову на певний час поринула в жалобу, Меме вдалося замкнути клавікорди, а ключа сховати в одній із шаф, не побоюючись, що мати почне розслідувати, коли саме із чиєї провини він загубився. А доти дівчина терпіла привселюдні демонстрації своєї обдарованості з тим стоїцизмом, з яким свого часу розучувала вправи. Цим вона платила за свою свободу. Фернанда була така вдоволена доччиною покорою, так пишалася загальним замилуванням, що без заперечень дозволяла Меме наводити в будинок подруг, гуляти плантаціями, ходити в кіно з Ауреліано II або гідними довіри сеньорами. Певна річ, якщо падре Антоніо Ісабель схвалив фільм із казальниці. У хвилини розваг виявлялися справжні уподобання Меме. Все, що робило її щасливою, не мало нічого спільного з порядком і дисципліною. Їй подобалися гамірні свята. Вона любила годинами сидіти з подругами в якомусь затишному куточку, де вони теревенили про те, хто в кого закоханий. Вчилися курити, говорили про чоловіків, а якось випили 3 пляшки тростинового рому, а потім пороздягалися і заходилися порівнювати та міряти різні частини свого тіла. Меме ніколи не забуде того вечора, коли вона, жуючи шматочок лакричного кореня, зайшла до їдальні, де мовчки вечеряли Фернанда і Амаранта, і сіла за стіл. Ніхто не помітив, що вона сама не своя. Перед цим Меме пробула 2 жахливі години в спальні однієї подруги, сміючись до сліз і плачучи від страху, але коли криза минула, відчула раптовий наплив хоробрості, якої їй так бракувало, щоб утекти з монастирської школи і заявити матері більш-менш пристойними словами: «Нехай та ставить собі клавікорди замість клізми». Сидячи на чільному місці і сьорбаючи курячий бульйон, що лився їй у шлунок, як жива вода, Меме раптом побачила Фернанду і Амаранту в нещадному сяйві істини. Вона через силу стрималася, щоб не жбурнути їм в обличчя звинувачення в їхньому святенництві, в їхній недоумкуватості, в божевільних мріях про велич. Ще під час других канікул Меме стало відомо, що батько живе вдома тільки задля дотримання звичаю. І добре знаючи Фернанду, а згодом діставши уявлення і про Петру Котес, вона рішуче стала на бік батька. Вона б воліла бути дочкою його коханки. В алкогольному сп'янінні Меме з насолодою думала, який би щинився скандал, якби вона висловила вголос свої думки. І оте її потаємне вдоволення було таке сильне, що Фернанда його помітила. «Що з тобою?» – спитала вона. «Нічого», – відповіла Меме. «Просто я тільки тепер зрозуміла, як я люблю вас обох». Амаранту злякала ненависть, що виразно бриніла в цій заяві. Але Фернанда була така зворушена, що мало не збожеволіла, коли опівночі Меме прокинулася і, відчуваючи страшний головний біль, почала блювати. Фернанда дала їй випити цілу пляшечку рицини, поставила на живіт припарки, а на голову поклала мішечок з льодом. 5 днів вона не випускала доньку з дому, тримаючи на дієті, яку приписав новий лікар, дивакуватий француз. Після понад 2-годинного огляду Меме він врешті-решт дійшов туманного висновку, що в неї звичайне жіноче нездужання. Хоробрість покинула Меме, вона зовсім занепала духом, і в цьому жалюгідному стані їй нічого більше не залишалося, як тільки терпіти.
Уже геть сліпа, але все ще жвава і прониклива Урсула, єдина з усіх, інтуїтивно поставила точний діагноз. По-моєму, сказала вона собі подумки, якраз таке саме лікування приписують п'яницям. Але відразу ж відкинула цю думку і навіть дорікнула собі за несерйозність. Коли Ауреліано II помітив, що в Меме пригнічений настрій, то відчув докори сумління і дав собі слово надалі бути до неї уважнішим. Ось так і виникли між батьком і донькою веселі товариські стосунки, які на певний час звільнили його від гіркої самотності серед п'яних радощів, а її – від осоружної Фернандиної опіки, відвернувши уже, здавалося, неминуче зіткнення між Меме та її матір'ю. У ті дні Ауреліано II присвячував своїй дочці більшу частину свого дозвілля і, не вагаючись, відкладав будь-яке побачення, аби тільки провести вечір з Меме, піти з нею в кіно чи в цирк. В останні роки вдача Ауреліано II стала псуватися. І причиною цьому була абсурдна гладкість, яка позбавила його змоги самотужки зашнуровувати собі черевики і вдовольняти, як раніше, свої розмаїті бажання. Віднайдення доньки повернуло Ауреліану II його колишню веселість, а задоволення, яке він діставав у її товаристві, поступово віддаляло його від розгульного життя. Меме розцвіла, ніби дерево навесні. Вона не була красунею, як ніколи не була красунею Амаранта, зате вирізнялася миловидністю, простотою і здатністю подобатися з першого погляду. Притаманний їй дух сучасності ображав старомодну поміркованість і погано приховану черствість Фернанди, і навпаки, подобався Ауреліану II. Отож він усіляко його заохочував. Саме Ауреліано II витяг Меме зі спальні, яку вона займала з дитячих літ, і де боязкі погляди святих живили її дитячі страхи. Нову кімнату доньки він прикрасив ліжком, схожим на трон, а також великим туалетним столом і оксамитовими портьєрами, не помітивши, що створює копію житла Петри Котес. Він був такий щедрий, що навіть не рахував грошей. Меме сама брала їх у нього в кишені. Ауреліано II забезпечував доньку всіма новинками, які стосувалися жіночої краси. Ці новинки можна було дістати в магазині бананової компанії. Спальня Меме наповнилася подушечками з пемзи для полірування нігтів, щипцями для завивання волосся, еліксирами для надання блиску зубам, краплями в очі для створення млосного погляду, і силою селену і інших косметичних новинок та причандалів для наведення краси. Кожного разу, заходячи до цієї кімнати, Фернанда з обуренням думала, що у її доньки, либонь, такий самий туалетний стіл, як і у французьких жіночок. У ту пору Фернанда була цілковито заглиблена в турботи про вередливу і хворобливу Амаранту Урсулу та в емоційне листування з невидимими цілителями. Тому, коли вона виявила спільництво між батьком і донькою, то обмежилася лише тим, що вирвала в Ауреліану II обіцянку ніколи не водити Меме в будинок Петри Котес. Однак ця пересторога була зайвою. Петру Котес так прикро вразила дружба її коханого з донькою, що вона й чути не хотіла про Меме. Жінку мучив невідомий доти страх, немовби інстинкт підказував їй, що досить тільки Меме захотіти, і вона доможеться того, чого не домоглася Фернанда. Тобто позбавить Петру Котес кохання, яке, здавалось, було забезпечене їй аж до смерті. Саме тоді Ауреліану II вперше довелося побачити злі погляди і почути ущипливі насмішки від коханки. Він навіть почав побоюватися, щоб його перевізні скрині не повернулися зворотним шляхом до будинку дружини. Але так далеко справа не зайшла. Ніхто ще не вивчив жодного чоловіка краще, аніж Петра Котес, свого коханого. Вона знала, що скрині залишаться там, куди їх принесено, адже ніщо не викликало в Ауреліану II більшої огиди, ніж необхідність ускладнювати своє життя всілякими поправками та перемінами. Тому скрині залишилися на місці, а Петра Котес заходилася відвоювати коханця єдиною зброєю
з якою не могла змагатися його донька. Однак вона також зайве витрачала сили. Меме ніколи не збиралася втручатися в батькові справи, а якби так і вчинила, що тільки на користь Петрі Котес. У Меме не знайшлося б зайвого часу, щоб робити комусь капості. Щодня вона сама, як її вчили черниці, прибирала спальню і стелила ліжко. А ранками займалася в галереї своїм одягом, вишивала або шила на старій амарантиній машинці. Тим часом, як інші по обіді вкладалися спати, вона 2 години вправлялася на клавікордах, знаючи, що ця її щоденна жертва заспокоює Фернанду. З цих самих міркувань вона й далі виступала з концертами на храмових базарах та шкільних святах, хоча запрошення надходили чимраз рідше. Увечері вона надягала одну із своїх простих суконь, високі черевики на шнурках, і якщо не йшла нікуди з батьком, то навідувалася до подруг, залишаючись у них аж до вечері. Проте Ауреліано II майже завжди приходив по доньку і забирав її в кіно. Серед подруг Меме було 3 американки, які вирвалися з електрифікованого курника і заприязнилися з дівчатами Макондо. Однією з цих американок була Патриція Браун. У віддяку за гостинність Ауреліано II сеньор Браун розчинив перед Меме двері свого будинку і запросив її на суботні танці. Тільки там Грінго і спілкувалися з тубільцями. Дізнавшись про запрошення, Фернанда на хвилину забула про Амаранту Урсулу та невидимих цілителів і розіграла нестямну мелодраму. «Ти тільки уяви собі, – сказала вона Меме, – що подумає про це полковник у своїй могилі?» Фернанда негайно звернулася за підтримкою до Урсули. Але всупереч усім сподіванням, сліпа баба вирішила, що нічого вартого осуду у відвідуванні танців і дружбі Меме з ровесницями-американками не буде, якщо вона, звісно, збереже твердість своїх переконань і не дозволить привернути себе до протестантської віри. Меме дуже точно вловила думку прабабусі, і відтоді після танців завжди вставала раніше, ніж звичайно, і йшла до меси. Фернанда залишалася в опозиції, поки була обеззброєна повідомленням доньки, що американці хотіли б послухати, як вона грає на клавікордах. Інструмент винесли з будинку і відвезли до сеньора Брауна, де юну музикантку винагородили найщирішими оплесками і найпалкішими поздоровленнями, після чого її стали запрошувати не тільки на танці, але й на недільні купання в басейні і раз на тиждень на обід. Меме навчилася плавати як професійна плавчиня, грати в теніс і їсти вірджинську шинку із шматочками ананаса. Танцюючи, плаваючи, граючи в теніс, вона не щулась, як опанувала англійську мову. Ауреліано II був у такому захопленні від успіхів доньки, що купив їй у мандрівного торговця англійську енциклопедію в 6 томах з численними кольоровими вклейками. І Меме читала її на дозвіллі. Читання відтягло її від усамітнень з подругами і пліток про кохання, і не тому, що вона поставила собі за обов'язок читати. Просто дівчина втратила будь-яке бажання обговорювати секрети, відомі всьому місту. Про своє сп'яніння Меме згадувала тепер як про дитячий вибрик, який здавався таким кумедним, що вона розповіла про нього Ауреліану II. Йому ця історія видалася ще кумеднішою. «Дізналась би твоя мати», – повторював він, задихаючись від сміху, як говорив завжди, коли донька признавалася йому в чомусь. Він узяв з неї обіцянку так само відверто розповісти йому про своє перше кохання. І невдовзі Меме повідомила, що їй подобається один рудий американець, який приїхав на канікули до своїх батьків у Макондо. «Оце так-так», – сміявся Ауреліано II, – «дізналась би твоя мати». Але трохи згодом Меме сказала йому, що юнак повернувся на батьківщину і не подає про себе звістки. Зрілий розум Меме сприяв усталенню родинного миру, і Ауреліано II поступово знову став учащати до Петри Котес. Хоча бенкети вже не звеселяли його тіло і душу, як раніше, але він усе ж не пропускав нагоди розважитися
і видобути з чохла акордеон, де кілька клавішів були підв'язані шнурками від черевиків. Вдома Амаранта все вишивала свій покрівець, а Урсула дозволила старощам затягти себе в глибини пітьми, звідки їй уже нічого не вдавалося розгледіти, крім привида Хосе Аркадіо Буендіа під каштаном. Фернанда ще дужче зміцнила свою владу. В листах, які вона щомісяця писала синові, не було в той час жодного рядка неправди. Мати приховувала від Хосе Аркадіо тільки своє листування з невидимими цілителями. Вони знайшли у неї доброякісну пухлину товстої кишки і готували Фернанду до телепатичного оперативного втручання. Уже можна б сказати було, що в стомленій від життєвих потрясінь родині Буендіа на довгі роки запанували мир і благоденство. Але нагла смерть Амаранти викликала новий переполох. Ця смерть стала для всіх несподіванкою. Амаранта вже зістарілася і трималася осібно, проте ходила вона дуже прямо. На вигляд була міцною і, здавалось, як і раніше, зберігала своє залізне здоров'я. Від того дня, коли вона остаточно відштовхнула полковника Грінельдо Маркеса і замкнулася в спальні, щоб виплакатися, ніхто не знав, про що вона думає. А коли вийшла, то весь запас її слів був вичерпаний назавжди. Вона не плакала ні після вознесіння Ремедіос Прекрасної, ні після вбивства всіх Ауреліано, ні після смерті полковника Ауреліано Буендіа, людини, яку вона любила більше від усіх на світі, хоча зрозуміла це тільки в ту хвилину, коли його труп знайшли під каштаном. Вона допомогла підняти небіжчика з землі, одягла його в військову форму, причесала, поголила, підкрутила йому вуса краще, ніж це робив сам полковник у часи своєї слави. Ніхто не побачив у її діях вияву любові. Всі вже звикли до того, що Амаранта добре обізнана з похоронними обрядами. Фернанда з обуренням говорила, що Амаранта не розуміє зв'язків католицизму з життям і бачить лише його зв'язки зі смертю, неначе католицизм не релігія, а кодекс правил поховання. Однак Амаранда, заглиблена в хащу своїх спогадів, не чула її вчених промов на захист католицької релігії. Вона увійшла в старість, зберігши живими всі свої печалі. При звуках вальсів П'єтро Креспі їй, як із замолоду, хотілося плакати, немов би час та гіркий досвід нічого її не навчили. Хоча вона власноручно викинула на смітник циліндри з музикою, під тим приводом нібито картон зогнив від вогкості, в її пам'яті вони й далі оберталися і надавали руху молоточкам. Амаранта намагалася втопити ці звуки у нечистій пристрасті до свого небожа Ауреліано Хосе, намагалася шукати захисту від них у спокійному заступництві полковника Грінельдо Маркеса, але не змогла позбутися тієї мани навіть з допомогою найвідчайдушного вчинку своєї старости, коли за 3 роки до вирядження маленького Хосе Аркадіо до семінарії вона купала його і пестила не як бабуся внука, а як жінка чоловіка. За чутками так робили французькі жіночки. Ще у 12-14 років їй хотілося так само пестити П'єтро Креспі, що стояв перед нею в своїх вузьких штанях для танців і під стук метронома відмічав такти з махами чарівної палички. Іноді Амаранта мучилася тим, що залишила позад себе в житті цілий потік страждань. Часом це доводило її до такої люті, що вона колола собі пальці голкою. Та найбільше її терзав, бісив і засмучував духмяний, але вже поїдений черв'яками квітник кохання, який мав умерти тільки разом з нею. Як ото полковник Ауреліано Буендіа не міг не думати про війну, так і Амаранта не могла не думати про Ребеку. Але якщо брат зумів позбавити свої спогади гостроти, вона свої тільки більше розпалила. Протягом багатьох років Амаранта благала Господа лише про те, щоб він не наслав на неї покару вмерти раніше за Ребеку. Щоразу, проходячи повз будинок колишньої суперниці і помічаючи на ньому нові руйнації, Амаранта тішила себе думкою, що її молитви почуто.
Якось, шиючи в галереї, вона раптом відчула глибоку впевненість, що сидітиме так само в тій самій позі, при тім же освітленні, коли їй сповістять про смерть Ребекки. Відтоді Амаранта сиділа і чекала, як ото чекають листа. І якийсь час, це було достоту так, навіть відривала гудзики і знову їх пришивала, щоб чекання не стало довшим і нудотнішим через безділля. Ніхто в будинку і гадки не мав, що Амаранта че свій розкішний покрівець для Ребекки. Коли Ауреліано сумний розповів, що Ребека перетворилася на замогильне видиво зі зморшкуватою шкірою та кількома жовтавими волоконцями на черепі, Амаранта не здивувалася. Описаний ним привид був цілковито схожий на той, який вона вже давно створила в своїй уяві. Вона вирішила, що опорядить труп Ребеки, позамазує парафіном руйнівні сліди часу на її обличчі, зробить їй перуку з волосся святих. Одне слово, виготовить гарний труп, загорне його в полотняний покрівець, покладе в труну, оббиту зовні плюшем, а всередині пурпуром, і в супроводі пишної похоронної процесії відпровадить на поживу хробакам. Киплячи ненавистю, складала Амаранта свій план. Аж враз їй спало на думку, що якби вона й любила Ребеку, то однаково зробила б для неї те саме. Вона аж здригнулася, але не занепала духом і продовжувала так ретельно вдосконалювати всі подробиці свого задуму, що невдовзі зробилася не просто фахівцем, а справжнім віртуозом похоронного ритуалу. Одного тільки не врахувала Амаранта в своєму страхітливому задумі – це те, що, незважаючи на благання, звернені до Бога, вона може вмерти раніше за Ребекку. Так воно і сталося. Але в останню хвилину Амаранта відчула себе не обманутою в своїх сподіваннях, а навпаки, звільненою від усієї гіркоти, бо смерть зробила їй ласку і за кілька років попередила про свій прихід. Амаранта побачила свою смерть одного спекотного полудня, невдовзі по тому, як Меме вирядили до монастирської школи. Смерть сиділа і шила в галереї поруч з Амарантою, і та відразу її впізнала. В ній не було нічого страшного, просто жінка в синій сукні, довговолоса, дещо старомодна. І чимось схожа на Пілар Тернеру тих часів, коли Пілар допомагала Урсулі по господарству. Кілька разів поряд з Амарантою в галереї сиділа і Фернанда, але вона не бачила смерті. Хоча смерть була така реальна, така подібна до людини, що якось навіть люб'язно попросила Амаранту просилити нитку в голку. Смерть не сповістила Амаранту, коли саме вона помре, і чи настане її година раніше, ніж година Ребека, а тільки наказала їй почати ткати покрівець для себе самої 6-го дня наступного квітня. Вона дозволила зробити Амаранті його таким вигадливим і гарним, який заманеться, однак попередила, що працювати над ним треба так само сумлінно, як над Ребекчиним, а потім сказала, що Амаранта помре без мук, без туги і страху, вночі того дня, коли скінчить роботу. Намагаючись якнайбільше віддалити годину своєї смерті, Амаранта замовила пряжу з добірного льону і заходилася ткати полотно сама. Вона робила це так старанно, що ткання забрало в неї аж 4 роки. Потім узялася за вишивання. Чим менше часу зоставалося до невідворотного кінця, тим ясніше вона розуміла, що тільки чудо може затягти виготовлення покрівця до дня смерті Ребекки. Але постійна зосередженість на роботі наповнила Амаранту спокоєм, який допоміг їй примиритися з думкою про загибель усіх її надій. Саме тоді вона зрозуміла суть зачарованого кола із золотих рибок, створеного полковником Ауреліано Буендіа. Тепер зовнішній світ обмежувався для неї поверхнею її тіла, а внутрішній був недосяжний для жодних прикрощів. Вона шкодувала, що не зробила цього відкриття на багато років раніше, коли ще можна було очистити свої спогади і наново перебудувати Всесвіт. Не здригаючись, викликати в пам'яті запах лаванди у вечірніх присмерках, що поширювався від П'єтро Креспі,
витягти Ребеку із злиднів не від любові, не з ненависті, а через глибоке розуміння її тяжкої самотності. Ненависть, яку Амаранта вгадала якось увечері в словах Меме, стривожила її не тому, що була скерована проти неї, а тому, що вона відчула себе повтореною в чужій юності, яка здавалася такою ж чистою, якою мала здаватися її власна, а насправді вже була спотворена злобою. Однак свідомість того, що тепер уже годі щось виправити, навіть не схвилювала Амаранту. Так вона примирилася зі своєю долею. Єдиною її турботою було скінчити покрівець. Замість затягувати роботу всілякими непотрібними вигадками, як вона це робила на початку, Амаранта заквапилася. Коли до закінчення залишився тиждень, вона вирахувала, що зробить останній стібок увечері 4 лютого. І, не розкриваючи причини, спробувала умовити Меме відкласти концерт на клавікордах, призначений на 5 число, але Меме не надала ваги її проханню. Тоді Амаранта стала вишукувати спосіб протягти ще 48 годин і навіть вирішила, що смерть іде назустріч її бажанню, бо ввечері 4 лютого буря вивела з ладу електростанцію. Але на завтра, о 8 годині ранку, Амаранта все ж зробила останній стібок на найгарнішому покрівці, будь-коли виготовленому жіночими руками. І оголосила спокійно, без будь-якої награності, що ввечері помре. Вона попередила про це не тільки родину, а й усе місто, бо дійшла висновку, що може спокутувати своє дріб'язкове життя, зробивши наостанок людям якусь добру справу, і подумала, що, мабуть, найкраще – це доставити листи померлим. Звістка про те, що Амаранта Буендія ввечері знімається з якоря і відпливає разом з поштою в царство мертвих, поширилася по всьому Макондо ще до обіду. А о 3 годині у вітальні вже стояла скриня, наповнена листами. Ті, що не хотіли писати, переказували Амаранті свої послання усно, і вона занотовувала їх у записнику разом із прізвищем адресата і датою його смерти. «Не хвилюйтесь», – заспокоювала вона відправників. «Щойно я прибуду на місце, одразу ж довідаюся про нього і передам йому вашого листа». Усе це скидалося на фарс. Амаранта не виявляла ніякої тривоги, жодних ознак горя, і від усвідомлення виконаного обов'язку ніби аж помолодшала. Пряма і струнка, як завжди, вона б здавалася набагато молодшою від своїх років, коли б не запалі щоки та брак передніх зубів. Вона сама звеліла поскладати листи в просмолену скриню і пояснила, як її поставити в могилі, щоб краще вберегти від вологи. Вранці вона покликала столяра до вітальні і постояла, поки він зняв з неї мірку для труни. Можна було подумати, що він збирається шити їй сукню. В останні години вона виявила таке завзяття, що у Фернанди виникла підозра, чи Амаранта, бува, не пожартувала з них, оголосивши про свою смерть. Урсула, пам'ятаючи про звичай усіх Буендія вмирати не хворівши, вірила, що Амаранта справді дістала призвістку про свою смерть, однак побоювалася, коли б через усю цю метушню навколо листів та занепокоєння тим, щоб вони дійшли швидше, ошалілі відправники не поховали її доньку живцем. Тимто, голосно сварячись, Урсула стала звільняти будинок від сторонніх людей і на 4 годину домоглася свого. На цей час Амаранта скінчила роздавати свої речі бідним і залишила собі на простій труні зі струганих дощок тільки переміну білизни та вельветові туфлі без каблуків. Усе це повинні були надягти на неї після смерти. Вона не забула поклопотатися про туфлі, пам'ятаючи, що коли вмер полковник Ауреліано Буендія, довелося купувати йому нові черевики, бо в нього залишилися тільки пантофлі, які він носив у майстерні. Десь перед 5 годиною Ауреліано II прийшов до Меме, щоб провести її на концерт, і здивувався, що будинок прибрано, мов для похорону. Якщо хтось у той час і здавався живим, то це Амаранта. Вона була спокійнісінька і навіть знайшла час позрізати собі мозолі.
Ауреліано II і Меме жартома попрощалися з нею і пообіцяли влаштувати через тиждень бенкет з нагоди її воскресіння. О 5-й годині, приваблений поголосом, що Амаранта Буендіа збирає листи для померлих, падре Антоніо Ісабель прийшов маслосвятити її і був змушений чекати понад чверть години, поки присмертна вийде з купальні. Коли ж вона явилася перед ним у сорочці з мадаполаму із розпущеним по спині волоссям, старий священик подумав, що з нього посміялися, і відіслав служку зі святими дарами. Проте вирішив усе ж скористатися з нагоди і висповідати Амаранту, яка майже 20 років ухилялася від сповіді. Амаранта заявила йому, що не потребує ніякої духовної допомоги, бо сумління у неї чисте. Фернандо це обурило. Не турбуючись про те, що її можуть почути, вона голосно спитала себе, який же це тяжкий гріх учинила Амаранта, що віддає перевагу блюзнірській смерті без покаяння над ганьбою зізнання. Тоді Амаранта лягла і примусила Урсулу привселюдно засвідчити її незайманість. «Хай ніхто не тішиться ілюзіями», – вигукнула вона, щоб почула Фернанда. «Амаранта Буендіа йде з цього світу такою, якою в нього і прийшла». Більше вона вже не вставала. Відкинувшись, мов хвора на подушки, вона заплела свої довгі коси і уклала їх над вухами. Саме з такою зачіскою, як їй пояснила смерть, і мала вона лежати в труні. Потім Амаранта попросила Урсулу принести дзеркало і знову, після перерви майже в 40 років, побачила своє спотворене роками і стражданнями обличчя. І здивувалася, що воно достоту таке, яке вона собі і уявляла. За тишею в спальні Урсула зрозуміла, що донька скоро помре. «Попрощайся з Фернандою», – благально попросила вона. «Хвилина примирення дорожча цілого життя, прожитого в дружбі». «Та це вже ні до чого», – відказала Амаранта. Меме все ще думала про Амаранту, коли на імпровізованій сцені знову спалахнуло світло і почалося друге відділення програми. Посередині п'єси, яку вона виконувала, хтось шепнув їй на вухо про те, що сталося, і концерт урвали. Зайшовши до будинку, Ауреліано II був змушений проштовхуватись крізь натовп, перш ніж побачив тіло перестарілої незайманиці. Вона лежала негарна, бліда, з чорною пов'язкою на руці, загорнута в розкішний покрівець. Труна стояла у вітальні біля скрині з поштою. Після 9 ночей поминання Амаранти Урсула злягла і більше вже не вставала. Її взяла під своє опікування Санта Софія де ля П'єдад, носила їй до спальні їжу та воду для вмивання і розповідала про все, що діялося в Макондо. Ауреліано II часто навідував Урсулу і дарував їй різну одежу, а вона складала її біля ліжка поряд із найнеобхіднішими для щоденного вжитку речами і незабаром наскладала біля себе цілу скриню. Їй вдалося завоювати любов маленької Амаранти Урсули, яка була в усьому схожа на неї, і вона навчила дівчинку читати. Ніхто навіть тепер не здогадувався про Урсулину сліпоту, хоча всі вже розуміли, що бачить стара погано. Проте ясність її думок, уміння обходитися без сторонньої допомоги викликали припущення, що вона просто придушена тягарем своїх 100 років. Вільний час і душевний спокій надавали їй змогу пильно стежити за життям будинку, тож вона перша помітила мовчазні муки Меме. «Ходи-но сюди», – якось сказала вона дівчині. «А тепер, коли ми з тобою самі, признайся, бідній бабі, що з тобою». Меме, збентежено посміхнувшись, ухилилася від розмови. Урсула не наполягала, але після того, як Меме перестала заходити до неї, її підозра посилилася. Урсула знала, що дівчина встає тепер раніше, ніж звичайно, і ні хвилини не всидить спокійно, доки не настане час, коли можна піти з дому. Що цілісіньку ніч вона перевертається з боку на бік на своєму ліжку в сусідній кімнаті і що їй не дає спати метелик, який літає по кімнаті. Одного разу Урсула чула, як Меме сказала, що йде до батька, і подивувалася з недогадливості Фернанди, котра нічого не запідозрила,
хоча невдовзі потому прийшов Ауреліано II і спитав, де донька. У Меме з'явилися якісь секретні справи, невідкладні зобов'язання, таємні турботи. Це було цілком очевидно і ще задовго до того вечора, коли Фердинанда підняла на ноги весь дім, побачивши, як Меме цілувалася з якимось чоловіком у кіно. Поринувши в свої переживання, Меме вирішила, що їй виказала Урсула. Насправді ж вона сама себе викрила. Вже давно залишила вона за собою цілу низку слідів, які могли збудити підозру навіть у сліпого. І якщо Фернанді було потрібне стільки часу, щоб виявити їх, то тільки тому, що її увагу відвертали таємні стосунки з невидимими цілителями. А втім і Фернанда врешті-решт спостерегла, що донька то надовго замовкне, то враз здригнеться, то настрій у неї різко зміниться. Вона встановила за Меме прихований, але не всепущий нагляд. Проте, як і раніше, дозволяла дочці гуляти з подругами, допомагала вдягатися на суботні свята і жодного разу не задала нескромного запитання, яке б могло насторожити дівчину. У Фернанди вже назбиралося чимало доказів, що Меме робить зовсім не те, про що каже. І все ж мати не висловила своїх підозр, дожидаючи вирішального доказу. Якось увечері Меме повідомила, що йде з батьком у кіно. Трохи згодом Фернанда почула від садиби Петри Котес бахкання святкових ракет та звуки акордеона Ауреліано II, що його було годі сплутати з якимось іншим акордеоном. Тоді вона вдяглася, пішла в кіно і побачила на півмороці передніх рядів партера свою доньку. Вражена тим, що її підозри підтвердилися, Фернанда не встигла роздивитися чоловіка, який цілував Меме, але розчула серед посвистів та оглушливих вибухів сміху його схвильований голос. «Кохана моя!» – почула вона, і відразу, не мовивши ані слова, виволокла Меме із зали, з ганьбою протягла її за руку по велелюдній вулиці Турків і зачинила на ключ у спальні. Назавтра, о 6 годині дня, до Фернанди з'явився відвідувач, і вона впізнала його голос. Був він молодий і сумний. Його темні журні очі не вразили б так Фернанду, якби їй довелося раніше зустрічати циган. Забачивши мрійний вираз цього обличчя, будь-яка інша, не така безсердечна жінка зрозуміла б Меме. На гостеві був зношений полотняний костюм і туфлі, покриті розтрісканою корою з кількох шарів цинкових білил, що свідчило про відчайдушні спроби надати взуттю пристойного вигляду. В руці він тримав капелюха, купленого минулої суботи. Йому було страшно, як ніколи в житті ще не було, і не буде страшно. Але тримався він з гідністю, не втрачаючи самовладання. І це врятувало його від приниження. В ньому проглядало якесь вроджене благородство. В усьому, крім рук, брудних і шаруватими від тяжкої роботи нігтями. А проте Фернанді було досить тільки побачити цього молодика, як вона відразу зрозуміла, що це робітник з бананової компанії, і побачила, що вдягнутий він у єдиний свій недільний костюм. Вона не дала йому й слова мовити, не дозволила навіть зайти в двері, які через хвилину змушена була зачинити, бо весь будинок миттю наповнився жовтими метеликами. «Забирайтеся геть», – кинула Фернанда, – «і нічого лізти до порядних людей». Звали його Маурісіо Бабілонія. Він народився і виріс у Макондо і працював учнем механіка в майстернях бананової компанії. Меме познайомилася з ним випадково, коли пішла з Патріцією Браун по автомобіль, щоб їхати на плантації. Шофер був хворий, вести машину доручили Маурісіо Бабілонії. І Меме нарешті вдалося вдовольнити своє бажання – сісти поряд із водієм, щоб роздивитися всю систему керування. На відміну від штатного шофера, Маурісіо Бабілонія пояснив їй усе наочно. Це було ще тоді, коли Меме тільки почала відвідувати будинок сеньора Брауна, і коли водити автомобіль вважалося недостойною для жінок справою. Тимто вона вдовольнилася теоретичним поясненням і кілька місяців після того не зустрічала Маурісіо Бабілонію. Згодом вона згадала, що під час прогулянки плантацією її увагу привернула його мужня краса. Не сподобалися тільки грубі руки.
і що потім вона обговорювала з Патріцією Браун неприємне враження, яке залишила його майже гордовита самовпевненість. Якось у суботу Меме пішла з батьком у кіно і знову побачила Маурісіо Бабілонію. Він був у своєму полотняному костюмі і сидів неподалік. Вона зауважила, що фільм його мало цікавить, і він весь час обертався і дивився на неї, не стільки для того, щоб бачити її, а щоб вона знала, що він на неї дивиться. Меме неприємно вразила вульгарність цього вчинку. Після сеансу Маурісіо Бабілонія підійшов привітатися з Ауреліано II. І тільки тоді Меме зрозуміла, що вони знайомі, бо Маурісіо Бабілонія працював раніше на маленькій електростанції Ауреліано Сумного. До її батька він звертався з шанобливістю підлеглого. Це відкриття звільнило Меме від неприязні, яку викликала в неї його гордовитість. Вони ще не бачилися віч-навіч, не обмінялися жодним словом, крім слів привітання. Аж раптом якось уночі їй приснилося, що він рятує її з корабля, який тоне. Однак вона відчуває не вдячність, а лють. У вісні вона ніби сама надала йому бажану можливість, а Меме ждала іншого, і то не тільки від Маурісіо Бабілонії, але й від будь-якого чоловіка, котрий захопиться нею. Тому її обурило те, що, пробудившись, вона не зненавиділа його, а відчула непереборне бажання побачитися з ним. У міру того, як минав тиждень, її неспокій чим далі збільшувався, а в суботу зробився нестерпним. І коли Маурісіо Бабілонія привітався до неї в кіно, їй довелося зробити над собою величезне зусилля, аби тільки він не спостеріг, що серце мало не вискочить у неї з грудей. Засліплена щастям і гнівом, водночас вона вперше подала йому руку, і Маурісіо Бабілонія її потис. На якусь частку секунди Меме розкаялася в своєму пориві, але розкаяння відразу перейшло в жорстоке вдоволення, коли вона зауважила, що його рука так само волога і холодна, як лід. Вночі Меме стало ясно, що вона не матиме ані хвилини спокою, поки не доведе Маурісіо Бабілонії всю марність його сподівань. І цілісінький тиждень дівчина вже не могла думати ні про що інше. Марно вигадувала всілякі виверти, намагаючись змусити Патріцію Браун піти з нею по автомобіль. Нарешті скористалася з приїзду до Макондо рудого американця і потягла його в гараж, буцімто подивитися на нові моделі машин. Побачивши Маурісію Бабілонію, Меме нарешті зрозуміла. Вся річ у тім, що вона вмирає від бажання залишитися з ним віч-навіч. Він теж усе зрозумів, щойно вона зайшла, і це розсердило її. «Я хочу подивитися на нові моделі», – сказала Меме. «Непоганий привід», – відказав він. Меме здалося, ніби полум'я його зарозумілості обпалило її, і вона стала гарячково шукати спосіб, щоб принизити Маурісіо Бабілонію. Та він не дав їй це зробити. «Не лякайтеся», – мовив він, притишивши голос. «Не вперше жінка губить голову через чоловіка». Вона почулася такою беззахисною, що пішла геть з гаража, навіть не глянувши на нові моделі, і цілісіньку ніч переверталася з боку на бік у ліжку, плачучи від обурення. Рудий американець, котрий, правду сказати, вже почав був цікавити Меме, здавався їй тепер немовлям у пелюшках. Саме тоді вона зауважила, що жовті метелики передують появі Маурісіо Бабілонії. Вона бачила їх і раніше, найчастіше в гаражі, але гадала, що їх вабить туди запах фарб. Якось вона почула, як вони пурхають над її головою в напівтемряві кінозалу. Але тільки коли Маурісіо Бабілонія став переслідувати її, мов той привид, видимий тільки для неї в людському натовпі, Меме збагнула, що жовті метелики мають якийсь стосунок до нього. На концертах, у кіно, в церкві під час меси, всюди, де Маурісіо Бабілонія був серед публіки, Меме досить було розшукати поглядом зграйку жовтих метеликів, щоб знайти його.
Якось Ауреліано II почав бурчати, проклинаючи їхнє набридливе кружляння, і Меме мало не довірила батькові свою таємницю, адже вона обіцяла про все розповідати йому. Однак інстинкт підказав їй, цього разу він не засміється і не скаже, як звичайно, «дізналась би твоя мати». Якось уранці, коли Фернанда і Меме підрізали троянди, Фернанда раптом скрикнула і відтягла доньку вбік. Саме з того місця, де стояла Меме, вознеслася на небо Ремедіос Прекрасна. Фернанду налякало якесь тріпотіння, яке зненацька наповнило повітря, і їй на мить здалося, що чудо повториться із її донькою. Але то були метелики. Вони з'явилися перед очима Меме так несподівано, ніби виникли просто з сонячного проміння, і в неї тьохнуло серце. Тієї ж миті в сад зайшов Маурісіо Бабілонія з пакунком у руці. Як він пояснив, то був подарунок від Патриції Браун. З усиллям волі Меме взяла себе в руки і, зобразивши досить невимушену усмішку, попросила його покласти пакуночок на поруччя галереї, бо в неї руки в землі. Фернанда майже не звернула уваги на чоловіка, якого через кілька місяців вижене з будинку, навіть не згадавши, що вже раз його бачила. Вона тільки помітила хворобливо-жовтий колір його шкіри. «Дуже дивний чоловік», – зауважила Фернанда. «З обличчя видно, не житець він на цьому світі». Меме вирішила, що мати просто ніяк не може забути метеликів. Скінчивши підрізати троянди, вона помила руки, забрала пакунок до спальні і там розгорнула. В пакунку виявилось щось схоже на китайську іграшку. 5 вкладених одна в одну коробочок, а в останній була листівка, на якій хтось, що ледве вмів писати, старанно вивів: «У суботу побачимося в кіно». Меме злякалася, адже подарунок тривалий час пролежав у галереї, і Фернанда могла поцікавитися, що там усередині. Сміливість і винахідливість Маурісіо Бабілонії сподобалися Меме. Проте його простодушна впевненість, що вона неодмінно прийде на побачення, вколола її. Меме знала, що в суботу ввечері Ауреліано II зайнятий. Проте увесь тиждень вона відчувала такий болісний неспокій, що в суботу умовила батька відвести її в кіно, а після сеансу прийти по неї. Поки лампи в залі ще світилися, над її головою безперестану кружляли нічні метелики. А потім це сталося. Вогні погасли, і поряд з нею сів Маурісіо Бабілонія. Меме почувалася так, ніби вона безпорадно борсається в страшній трясовині, і врятувати її може, як це було у вісні, тільки цей пропахлий мастилом чоловік, ледь помітний у напівтемряві кінозали. «Якби ви не прийшли, – сказав він, – то ніколи більше мене не побачили б». Меме відчула на своєму коліні тягар його руки і зрозуміла – від цієї миті вони обоє вже не беззахисні. «Мене в тобі обурює, – всміхнувшись, мовила вона, – що ти завжди кажеш саме те, чого не слід говорити». Вона закохалася в нього до нестями, втратила сон, апетит і так глибоко поринула в самотність, що навіть батько зробився для неї завадою. Щоб збити з пантелику Фернанду, вона склала довгий, дуже заплутаний список різних запрошень та справ, забула про своїх подруг і відкинула будь-які умовності, аби тільки побачитися з Маурісіо Бабілонією. Байдуже де і в який час. Спочатку їй не подобалася його грубість. Коли вони вперше залишилися самі на пустирі за гаражем, він безжально довів її до якогось тваринного стану, що геть знесилив її. Згодом Меме зрозуміла, що це також своєрідні пестощі, і відтоді зовсім втратила спокій. Стала жити тільки своїм коханням, знемагаючи від пристрасного бажання знов і знов поринати в запаморочливий запах мастила та жавелю. Незадовго до Амарантиної смерті Меме раптом на короткий час посеред божевілля віднайшла ясний розум і затремтіла від непевності майбутнього. Тоді вона почула про одну жінку, що ворожила на картах, і тайком пішла до неї. Це була Пілар Тернера.
Побачивши Меме, вона відразу зрозуміла приховані причини, які привели дівчину до її кімнати. «Сідай», – мовила Пілар, – «мені не потрібні карти, щоб передректи майбутній дівчині з роду Буендія». Меме не знала і ніколи не дізналася, що столітня віщунка доводиться їй прабабусею. Та й не повірила в цьому. Того дня вона з цікавістю вислухала вкрай відверті пояснення Пілар, що, мовляв, болісну знемогу кохання можна заспокоїти тільки в ліжку. Цієї ж думки був і дотримувався й Маурісіо Бабілоння, але Меме не хотіла вірити. Глибоко в душі вона вважала, що він так каже, бо не віглас, як і кожен робітник. Тоді вона гадала, що один різновид кохання знищує інший його різновид, бо ж людина за своєю природою, погамувавши голод, втрачає цікавість до їжі. Пілар Тернера не тільки розвіяла хибний погляд Меме, але й запропонувала до її послуг старе мотузяне ліжко, де сама зачала Аркадіо, діда Меме, а потім Ауреліано Хосе. Крім того, вона навчила Меме, як запобігати небажаній вагітності за допомогою гірчичних ванн, і дала їй рецепти напоїв, які, коли вже трапиться така біда, допоможуть позбутися усього, навіть докорів сумління. По цій розмові Меме відчула такий самий приплив хоробрості, як і вдень пиятики з подругами. Однак Амарантина смерть змусила її відкласти здійснення задуманого. Поки тривали 9 поминальних ночей, вона ні на мить не розлучалася з Маурісіо Бабілонією, який бродив по будинку серед натовпу людей. Потім почалася довга жалоба та обов'язкове затворництво, тож закоханим довелося на певний час розлучитися. Це були дні повні такого внутрішнього хвилювання, такої нестримної знемоги і таких притлумлених поривів, що першого ж вечора, коли Меме вдалося вийти з дому, вона рушила просто до Пілар Тернере. І віддалася там Маурісіо Бабілонії без опору, без сорому, без кривляння, виявивши таку безсумнівну обдарованість і таку мудру інтуїцію, що підозріливіший чоловік міг би сплутати їх зі справжнісінькою досвідченістю. Вони кохалися двічі на тиждень близько 3 місяців, захищені несвідомим спільництвом Ауреліано II, який простодушно підтверджував вигадані донькою алібі, аби тільки звільнити її від суворої материної опіки. Того вечора, коли Фернанда заскочила їх зненацька в кіно, Ауреліано II відчув докори сумління і прийшов до спальні Меме, де її було замкнено, впевнений, що доньці стане легше, якщо вона вилє перед ним душу, як обіцяла це робити. Але Меме заперечувала геть усе. Вона була така впевнена в собі, так чіплялася за свою самотність, що Ауреліано II здалося, ніби всі зв'язки між ними порвано. І вони ніколи не були ні товаришами, ні спільниками, а все це тільки ілюзії минулого. Він уже подумував поговорити з Маурісією Бабілонією. Можливо, авторитет колишнього хазяїна змусить його відмовитися від своїх намірів. Та Петра Котес переконала Ауреліано II не втручатися в жіночі справи, тож він і далі витав у стихії нерішучості, втішаючись надією, що ув'язнення вилікує страждання його доньки. Меме не виявляла жодних ознак горя, і навіть навпаки, Урсула чула з сусідньої кімнати, що вона міцно спить уночі, спокійно займається своїми справами вдень, регулярно їсть і має добре травлення. Тільки одна річ здалася дивною Урсулі після майже 2 місяців домашнього арешту Меме. Та ходила до купальні не вранці, як усі інші, а о 7 годині вечора. Одного разу Урсула навіть хотіла застерегти її від скорпіонів, але Меме, вважаючи, що це її виказала прабаба, уникала розмови з нею, тож Урсула вирішила не діймати її своїми старечими повчаннями. Щойно починало сутеніти, як будинок наповнювався жовтими метеликами. Повертаючись увечері з купальні, Меме зустрічала Фернанду, яка в розпачі знищувала їх, послуговуючись обризкувачем. «Просто якась халепа», – скаржилася Фернанда. «Все життя я тільки й чула, що нічні метелики приносять нещастя».
Якось, коли Меме була в купальні, Фернанда випадково зайшла до її кімнати. Там роїлося стільки метеликів, аж нічим було дихати. Вона схопила першу на похваті ганчірку, щоб повиганяти їх, і заклякла з жаху вмить, пов'язавши пізні дочинні купелі з гірчичниками, що розлетілися по всій підлозі. Тепер уже Фернанда не стала чекати нагоди, як минулого разу. Назавтра запросила на обід нового алькальда, уродженця гір, як і вона сама, і попросила його поставити нічну сторожу на задньому дворі. Їй, мовляв, здається, що в неї крадуть курей. А через кілька годин поліцай підстрелив Маурісіо Бабілонію, коли той піднімав черепицю, щоб спуститися в купальню, де серед скорпіонів і метеліків, гола і трепетна від кохання, чекала його Меме, як чекала майже щовечора всі ці місяці. Куля, застрягши в хребті, прикувала Маурісіо Бабілонію до ліжка до кінця його життя. Він помер старим дідом у цілковитій самотині, жодного разу не поскаржившись, не обурившись, нікого не виказавши. Помер, змучений спогадами і жовтими метеликами, що ні на мить не давали йому спокою, знеславлений усіма, як крадій курей. Події, що мали завдати смертельного удару всьому Макондо, вже замріли на горизонті, коли в будинок принесли сина Меме Буендія. Місто пробувало в такому сум'ятті, що ні в кого не було охоти займатися родинними скандалами, тож Фернанда вирішила, скориставшися зі сприятливої ситуації, сховати хлопчика, неначе він ніколи і не народжувався на світ. Вона була вимушена забрати внука. Обставини, за яких його доставили, робили відмову неможливою. Всупереч її бажанню, Фернанді довелося терпіти це байстря до кінця своїх днів, бо в підхожий час їй забракло мужності виконати прийняте в глибині душі рішення – втопити хлоп'я в басейні купальні. Вона замкнула його в колишній майстерні полковника Ауреліано Буендіа і переконала Санта-Софія де ля Піддад у тому, що немовля було знайдено в плетеній корзині, яка пливла річкою. Урсулі судилося вмерти, так і не дізнавшись таємниці його походження. Маленька Амаранта Урсула, що якось заглянула до майстерні, де Фернанда годувала дитину, також повірила розповіді про корзину. Ауреліано II, який остаточно відвернувся від дружини за її дикий вчинок, що скалічив життя Меме, дізнався про існування внука тільки через 3 роки, коли той через Фернандин недогляд вирвався зі свого полону і з'явився на хвилину в галереї, голий, нечесаний, із вражаючим чоловічим органом, подібним до Амаранта, сам схожий не на людину, а на зображення людожера в енциклопедії. Фернанда не чекала такої жорстокої витівки від своєї непоправної долі. Разом із дитиною в будинок ніби повернулася ганьба, котру, як вона вважала, їй вдалося вигнати назавжди. Ще не встигли забрати Маурісіо Бабілонію з кулею в хребті, а Фернанда вже продумала до найменших подробиць план знищення всіх слідів безчестя. Не порадившися з чоловіком, вона зібрала наступного дня свій багаж, склала в маленьку валізу 3 переміни білизни для доньки і за півгодини до відходу поїзда зайшла до неї в спальню. «Ходімо, Ренато», – мовила вона. Фернанда нічого не пояснювала. Меме зі свого боку не чекала та й не прагнула пояснень. Вона не знала, куди вони йдуть. Їй було байдуже, навіть якби її повели до різниці. Від тієї миті, як вона почула постріл у дворі і водночас крик болю, що вихопився у Маурісіо Бабілонії, Меме не сказала ані слова і більше вже не скаже до кінця свого життя. Коли мати звеліла їй вийти зі спальні, вона не зачесалася, не вмилася і сіла в поїзд, як сновида, не звернувши уваги навіть на жовтих метеликів, які й далі кружляли в неї над головою. Фернанда ніколи не дізналася та й не намагалася з'ясувати, чи кам'яна мовчанка доньки була нарочита, а чи вона оніміла після трагічного удару. Меме майже не помітила, як вони проїхали колишніми зачарованими землями. Вона не бачила безкраїх тінистих бананових плантацій обід залізничного полотна, не бачила білих будинків Грінго з садами,
висушеними спекою і пилом. Не бачила жінок у коротких штанях та ковтинках у синю та білу смужку, що грали в карти на верандах. Не бачила волів, які тягли курними дорогами вози, вантажені бананами. Не бачила дівчат, котрі, як рибки, гралися в прозорих річках, прикро діймаючи пасажирів поїзда виглядом своїх чудових недосяжних грудей. Не бачила брудних і злиденних бараків, де жили робітники. Навколо цих бараків літали жовті метелики Маурісіо Бабілонії, а в дверях сиділи на своїх горщиках худі, зелені діти і стояли вагітні жінки, що вигукували різні непристойності навздогін поїздові. Раніше, бувало, коли Меме їхала з монастирської школи додому, ці перебіжні картини тішили її. Нині ж вони ковзнули по серцю, не віджививши його. Вона не глянула в вікно, навіть коли скінчилися плантації, що пашіли вологою спекотою. І поїзд, перетнувши макове поле, серед якого все ще вивищувався обвуглілий кістяк іспанського галеона, вимчав у те саме прозоре повітря, до того самого пінного і брудного моря, де майже 100 років тому розбились ілюзії Хосе Аркадіо Буендіа. О 5-й годині вони прибули на кінцеву станції долини. І Фернанда вивела Меме з вагона. Сівши в маленький, схожий на величезного кажана повіз, запряжений конячиною, що задихалася, мов від астми, вони проїхали через похмуре місто. Над його нескінченними вулицями, над розтрісканою від морської солі землею, бриніли такі ж гами, які замолоду Фернанда чула щодня в години сієсти. Потім піднялися на річковий пароплав, що його залізна, поїдена іржею обшивка дихала жаром, наче піч, а дерев'яне колесо, загрібаючи воду лопатями, чавкало, як пожежна помпа. Меме замкнулася в каюті. Двічі на день Фернанда ставила біля її койки тарілку з їжею і двічі на день забирала їжу незайманою. Не тому, що Меме вирішила заморити себе голодом, а тому, що їй був огидний запах їжі, і її шлунок вивергав назад навіть воду. Меме ще не мала підозри, що гірчичні ванни їй не допомогли. Так само, як і Фернанда не знала про це, аж доки майже через рік їй не принесли дитини. В задушливій каюті, змучена безперестанним дрижанням залізних переборок і нестерпним смородом мулу, що його підіймало з дна колесо пароплава, Меме загубила лік дням. Минуло чимало часу, перш ніж на її очах загинув у лопатях вентилятора останній жовтий метелик. І вона нарешті усвідомила як остаточну істину, що Маурісіо Бабілонія помер, і тут уже годі чимось зарадити. Але Меме не відцуралася свого коханого. Вона й далі думала про нього, поки вони перебиралися верхи на мулах через повну міражів пустелю, де свого часу блукав Ауреліано II, шукаючи найгарнішу жінку на землі. Думала й тоді, коли вони піднялися в гори індіанськими стежками і вступили до похмурого міста з кам'янистими крутими вулицями, над якими лунав похоронний передзвін 32 церков. Переночували вони в старому покинутому будинку, в зарослій бур'яном кімнаті, і за постіль їм правили дошки, що її Фернанда розіклала на підлозі. Позривавши з вікон штори, вона застелила дошки цим ганчір'ям, яке з кожним рухом тіла розсипалося на порох. Меме здогадалася, де вони, бо в жахові безсоння побачила, як повз неї пройшов убраний в чорне кабальєро, котрого в далекий святвечір принесли до них у свинцевій скрині. Назавтра, після меси, Фернанда відвела її до похмурої на вигляд будівлі. Меме відразу впізнала її, удосталь наслухавшись розповідей матері про монастир, де ту готували в королеви, і зрозуміла, що подорожі кінець. Поки Фернанда розмовляла з кимось у сусідньому приміщенні, Меме чекала поряд у приймальні, завішаній великими старовинними, виконаними олією портретами іспанських єпископів, і дрижала від холоду, бо на ній усе ще була сукня з легкої тканини в чорних квіточках та високі черевики, покороблені від льодів високогір'я. Вона стояла посеред приймальні у потоках жовтого світла, що лилося крізь вітражі, і думала про Маурісіо Бабілонію,
А потім із сусідньої кімнати вийшла дуже гарна послушниця, тримаючи в руках її валізу з 3 змінами білизни. Підійшовши до Меме, вона, не спиняючись, простягла їй руку і сказала: «Ходімо, Ренато». Меме взяла цю руку і покірно пішла за послушницею. Коли Фернанда востаннє побачила доньку, та йшла, намагаючися ступати в лад із послушницею, уже по той бік щойно зачиненої за нею залізної решітки монастирського двору. Меме все ще думала про Маурісіо Бабілонію, про запах мастила, що поширювався від нього, та про почет із жовтих метеликів. І отак думатиме про нього кожен день свого життя, аж до того далекого осіннього ранку, коли помре від старощів у похмурій лікарні Кракова, помре під чужим ім'ям, так і не мовивши ані слова. Фернанда повернулася до Макондо в поїзді, який охороняли озброєні поліцаї. Під час зворотної подорожі її вразили напружені обличчя пасажирів, війська на вулицях міст і селищ, розчинене в повітрі чекання якоїсь важливої події. Але Фернанда не могла зрозуміти, в чим річ, поки аж у Макондо їй розповіли, що Хосе Аркадіо II підбурює робітників бананової плантації до страйку. «Ще тільки цього нам бракувало», – мовила собі подумки Фернанда. «Маємо свого анархіста в родині». Страйк почався через 2 тижні, але не мав тих драматичних наслідків, яких усі побоювалися. Робітники відмовилися зрізати і вантажити банани в неділю. Їхня вимога здавалася цілком справедливою, і саме падре Антоніо Ісабель схвалив її, побачивши, що вона не суперечить законам Божим. Перемога цього страйку, як і інших, що вибухнули в наступні місяці, видобула з невідомості бліду постать Хосе Аркадіо II, якого доти вважали здатним тільки на те, щоб заповнити місто французькими повіями. З тим же раптовим напливом рішучості, з яким він колись попродавав своїх бойових півнів, збираючись організувати безглузде судноплавне підприємство, Хосе Аркадіо II відмовився тепер від посади наглядача бананової компанії і став на бік робітників. Дуже швидко його оголосили агентом міжнародної змови проти громадського порядку. В одну з ночей тижня, що був затьмарений зловісними чутками, Хосе Аркадіо II чудом урятувався від 4 куль, випущених у нього якимсь невідомим, котрий підстеріг його, коли він вертав із таємних зборів. Атмосфера наступних місяців була така напружена, що навіть Урсула відчула це в своєму маленькому світі цілковитої темряви, і їй здалося, ніби вона знову переживає ті фатальні часи, коли її син Ауреліано напихав свої кишені гомеопатичними пігулками змови. Вона хотіла поговорити з Хосе Аркадіо II, поділитися з ним досвідом пережитого, але Ауреліано II сповістив її, що від ночі замаху ніхто не знає, де перебуває його брат. «Достоту як Ауреліано», – вигукнула Урсула, – «схоже на те, що все в світі рухається по колу». Фернанда була далека від неспокою цих днів. Після страшенної сварки з чоловіком, обуреним тим, що долю Меме вирішено без його згоди, Фернанда не спілкувалася з зовнішнім світом. Ауреліано II погрожував визволити свою доньку з монастиря, якщо виявиться потрібним, то й з допомогою поліції. Але Фернанда показала йому папери, які свідчили, що Меме прийняла обітницю з власної волі. Насправді, Меме підписала ці папери, перебуваючи вже по той бік залізної решітки, і учинила це з тією ж байдужістю, з якою дозволила себе повести туди. У душі Ауреліано II не повірив у справжність наведених дружиною доказів, як ніколи не вірив у те, що Маурісіо Бабілонія заліз до них із наміром красти курей. Проте обидва пояснення допомогли йому заспокоїти своє сумління, повернутись, не терзаючи себе під крило Петри Котес, і відновити в її будинку нестямні веселощі й пишні учти. Далека від тривоги, що охопила все місто, глуха до страшних урсулиних пророцтв, Фернанда підкрутила останні гайки в механізмі свого замислу.
Вона написала дуже докладного листа Хосе Аркадіо, який уже невдовзі мав одержати сан клірика, і повідомила, що його сестра Рената захворіла на жовту пропасницю і спочила в Бозі. Потім полишила Амаранту Урсулу на Санта-Софію деля П'єдад і заходилася налагоджувати своє листування з невидимими цілителями, яке розладналося через нещастя з Меме. Насамперед вона призначила остаточну дату телепатичної операції, але невидимі цілителі відповіли їй, що було б нерозумно робити операцію, поки у Макондо не скінчилися заворушення. Фернанда, охоплена нетерплячкою і дуже погано обізнана зі становищем, пояснила їм у наступному листі, що ніяких заворушень у місті немає, що то все дурні витівки її навіженого дівера, котрий останнім часом захоплюється проспілковими дурощами. Як ото раніше був схибнутий на півнячих боях і судноплавстві. Вони ще не дійшли згоди в ту спекотну середу, коли в дім постукала стара черниця з плетеною корзиною на руці. Санта-Софія деля П'єдад, яка відчинила двері, подумала, що це подарунок від когось, і хотіла забрати в черниці її ношу, покриту гарною мережевною салфеткою. Але стара не дала, заявивши, що їй наказано передати корзину особисто, дотримуючи суворої таємниці, донії Фернанді дель Карпіо де Буендіа. У корзині лежав син Меме. Колишній духівник Фернанде пояснив їй у листі, що хлопчик народився за 2 місяці перед тим, і вони дозволили собі охрестити його іменням Ауреліано на честь діда, бо мати навіть не розтулила уст, щоб висловити свою волю. Всередині Фернанде все повстало проти такого глуму долі, але в неї вистачило сили приховати це від черниці. «Скажемо, що знайшли його в корзині, яка пливла по річці», – всміхнулася вона. «Ніхто цьому не повірить», – зауважила черниця. «Якщо всі цьому вірять у Святому Письмі», – відказала Фернанда, – «то я не бачу причини, чому їм не повірити мені». Дожидаючи поїзда, черниця пообідала в будинку Буендіа і більше жодного разу не згадала про дитину, як її звеліли в монастирі. Та все одно Фернанду гнітила присутність небажаного свідка її ганьби, і вона пожалкувала, що вийшов з моди середньовічний звичай вішати гінця, який приніс погані вісті. Тоді Фернанда й вирішила, як тільки черниця поїде, утопити немовля в басейні. Та їй не стало на це духу, і вона почала терпляче чекати, поки безмежна благодать Господня не вибавить її від тягаря. Новому Ауреліано вже минув рік, аж ураз неослабна напруга в Макондо розрядилася вибухом. Хосе Аркадіо II та інші профспілкові ватажки, які пішли в підпілля, наприкінці тижня несподівано з'явилися в місті і організували демонстрації по селищах бананової зони. Поліція обмежилася тільки наглядом за порядком. Проте вночі, у понеділок, профспілкових діячів повитягали з ліжок, надягали їм на ноги 5-кілограмові кайдани і відправили до тюрми головного міста провінції. Серед інших були схоплені Хосе Аркадіо II і Лоренцо Гавілан. Полковник, учасник Мексиканської революції, висланий до Макондо, який запевняв, що був свідком героїчних вчинків свого кума Артеміо Круса. Однак, не просидівши й 3 місяців, усі вони знову вийшли на волю. Бо уряд і бананова компанія не змогли дійти згоди про те, хто повинен оплачувати харчування заарештованих. Нову хвилю невдоволення викликали недоброякісні продукти та каторжні умови праці. Крім того, робітники скаржилися, що їм платять не грошима, а бонами, на які годі щось купити, крім вірджинської шинки в магазинах компанії. Хосе Аркадіо II і посадовили до тюрми саме за те, що він викрив систему бон. Він пояснив, що система здешевлює утримання торговельного флоту компанії, бо зворотним рейсом судна везуть товари для магазинів, а якби цього вантажу не було, то їм би довелося ходити порожнем від Нового Орлеана до портів, де вони завантажуються бананами.
Решта претензій робітників стосувалися побутових умов і медичного обслуговування. Лікарі компанії не оглядали хворих, а просто вишиковували їх у чергу перед амбулаторією, і медична сестра клала кожному на язик по пігулці кольору мідного купоросу, байдуже чим захворів пацієнт – малярією, трипером чи запором. Це була до такої міри загальна терапія, що діти ставали в чергу по кілька разів і замість ковтати пігулку забирали їх додому для гри в лото замість фішок. Робітники жили в страшній скупченості в напіврозвалених бараках. Інженери не потурбувалися побудувати для них убиральні, натомість поставили по селищах на Різдво по одній переносній убиральні на кожні 50 чоловік, показавши привселюдно, як треба користуватися цими спорудами, щоб вони служили скількимога довше. Зістарілі адвокати в чорних сурдутах, ті, що колись обсідали полковника Ауреліано Буендіа, тепер представляли інтереси бананової компанії, спростували всі звинувачення робітників, виявляючи при цьому вправність, яка межувала з чаклунством. А коли робітники склали загальну, одноголосно схвалену петицію, то минуло немало часу, перш ніж вдалося офіційно довести її до відома бананової компанії. Щойно сеньор Браун зачув про петицію, як зараз же причепив до поїзда свій розкішний вагон зі скляним дахом і чкурнув із Макондо разом із найзначнішими представниками своєї фірми. Однак наступної суботи робітники розшукали одного з них у борделі, де він лежав голий з жінкою, яка згодилася заманити його в пастку, і примусили підписати копію петиції. Проте засмучені законники довели на суді, що цей чоловік не мав ніякого стосунку до бананової компанії, і щоб ніхто не взяв під сумнів їхніх аргументів, змусили власті посадовити його в тюрму як самозванця. Згодом робітники захопили самого сеньора Брауна, котрий подорожував інкогніто в 3-му класі, і примусили його підписати другу копію петиції. Назавтра він став перед суддями. Волосся в нього було пофарбоване в чорний колір, і розмовляв він бездоганною іспанською мовою. Адвокати довели, що це не сеньор Джек Браун, головний директор бананової компанії, уродженець міста Пратвіль, штат Алабама, а сумирний торговець лікувальними травами, який народився в Макондо і там же був охрещений ім'ям Дагоберто Фонсека. Невдовзі, після нової спроби робітників добратися до сеньора Брауна, законники порозвішували в громадських місцях копії свідоцтва про його смерть, завіреного консулами і радниками посольства, яке засвідчувало, що 9 червня Джека Брауна роздушила пожежна машина в Чикаго. Стомившись від цієї казуїстичної маячні, робітники махнули рукою на місцеву владу і звернулися зі своїми скаргами у верховні судові інстанції. Але й там штукарі від юриспруденції довели, що вимоги робітників цілком незаконні з тієї простої причини, що в штаті бананової компанії немає, ніколи не було і не буде ніяких робітників. Вона їх наймала від випадку до випадку для тимчасових робіт. Так було спростовано брехливі вигадки про вірджинську шинку, чудодійні пігулки та різдвяні вбиральні, і рішенням суду встановлено і урочисто проголошено повсюди, що робітників як таких не існувало. Розпочався могутній страйк. Роботи на плантаціях припинилися, фрукти гнили на деревах, поїзди по 120 вагонів стояли без руху в тупиках залізниці. Міста і селища наповнились безробітними. На вулиці Турків настала нескінченна субота. В більярдній готелю Хакоба біля столів цілу добу товклися гравці, дожидаючи своєї черги. В той день, коли було оголошено, що армія дістала наказ відновити громадський порядок, Хосе Аркадіо II саме грав у більярд. Хоч він і не був обдарований здатністю ясновидіння, однак це повідомлення сприйняв як призвістку смерті, якої чекав іще від того далекого ранку, коли полковник Герінельдо Маркес дозволив йому подивитися на розстріл. Проте погане передчуття не позбавило його властивої йому витримки. Він ударив києм по кулі і здійснив задуманий карамболь. Через якийсь час гуркіт барабана,
Гавкітливі звуки горна, метушня та крики на вулиці сповістили йому, що не тільки партії в більярд, але й другій безмовній самотній грі, яку він від дня того розстрілу на світанку вів сам із собою, настав кінець. Тоді Хосе Аркадіо II вийшов на вулиці і побачив їх. Там було 3 полки, і від їхнього розміреного кроку під барабанний дріб двихтіла земля. Осяйний полудень просяк смердючим віддихом цього багатоголового дракона. Солдати були низькорослі, кремезні, грубі, від них поширювався запах кінського поту і розпареної на сонці сириці. І в цих людях відчувалася мовчазна і нездоланна безстрашність горців. Хоча минула ціла година, поки всі вони промарширували повз Хосе Аркадіо II, можна було подумати, що їх усього кілька взводів, які ходять і ходять по колу. Так вони були схожі один на одного, ніби діти однієї матері. І усі з однаково тупим виглядом несли на собі тягар ранців та фляг, і ганьбу гвинтівок із примкнутими багнетами, і чумний бубон сліпого послуху, і почуття честі. Зі свого ложа, огорнута темрявою Урсула, почула їхні кроки і підняла руку, склавши пальці хрестом. Санта Софія де ля П'єдад на мить завмерла, схилившись над мереженою скатертиною, яку закінчувала прасувати. І подумала про свого сина, Хосе Аркадіо II, а той стояв у дверях готелю Хакоба і незворушно дивився, як проходять мимо останні солдати. За законами воєнного стану війська мали взяти на себе роль посередника в суперечці, але ніяких спроб для примирення сторін не було зроблено. Після того, як солдати продемонстрували свою силу, пройшовши через Макондо, вони поставили гвинтівки в козли, а тоді заходилися зрізати банани і вантажити виведені з тупиків поїзди. Робітники, які доти спокійно вичікували, пішли в ліси, і, озброєні самими тільки мачете, розпочали боротьбу проти штрейкбрехерів. Вони попалили садиби і крамниці компанії, розібрали залізничне полотно, щоб перешкодити рухові поїздів, які тепер розчищали собі дорогу кулеметним вогнем. Поперерізали телефонні та телеграфні дроти. Вода в зрошувальних каналах забарвилася кров'ю. Сеньора Брауна, що сидів живий і здоровий у своєму електрифікованому курнику разом із його родиною та родинами його співвітчизників, вивезли під охороною солдатів із Макондо і доставили в безпечне місце. Події вже загрожували перерости в нерівну і криваву громадянську війну, коли влада звернулася до робітників із закликом зібратися всім у Макондо. В зверненні вказувалося, що цивільний і військовий правитель провінції прибуде до міста наступної п'ятниці і розгляне конфлікт. Хосе Аркадіо II був у натовпі, що сходився до станції з самого ранку у п'ятницю. Напередодні він узяв участь у нараді профспілкових керівників, де йому і полковникові Гавілану доручили бути в юрбі і скеровувати її дії залежно від обставин. Хосе Аркадіо II було не по собі. Відколи стало відомо, що війська встановили навколо привокзальної площі кулемети, а обгороджене залізною решіткою містечко бананової компанії захищене гарматами, він увесь час відчував у роті якийсь солонувато-гіркуватий присмак. Близько 12-ї години дня, дожидаючи запізнілого поїзда, понад 3000 людей, робітники, жінки і діти, заповнили відкритий простір перед вокзалом і стовпилися на прилеглих вулицях, перекритих кулеметами. Спочатку все це нагадувало святкове гуляння. З вулиці турків поприносили столи з фрітангою, ядки з напоями, і люди бадьоро терпіли стомливе чекання і пекуче сонце. Незадовго до 3-ї години пройшла чутка, що поїзд з офіційними особами прибуде не раніше завтрашнього дня. Стомлений натовп розчаровано зітхнув. Старший лейтенант піднявся на дах вокзального павільйону, звідки на натовп дивилися дула 4 кулеметів, і попросив тиші. Біля Хосе Аркадіо II стояла гладка боса жінка з 2 дітьми, десь 4 і 7 років.
Вона взяла на руки меншого і попросила Хосе Аркадіо другого, якого зовсім не знала, підняти старшого хлопчика, щоб той краще міг почути, що казатимуть. Хосе Аркадіо другий посадовив хлопчика собі на плечі. Багато років потому цей хлопчик усім розповідатиме, і ніхто йому не повірить, що він бачив, як старший лейтенант читав у грамофонну трубу декрет номер 4 цивільного і військового правителя провінції. Декрет був підписаний генералом Карлосом Кортесом Варгасом та його секретарем майором Енріке Гарсіа Ісарою. І в 3 параграфах з 80 слів проголошував страйкарів бандою злочинців, уповноважуючи війська стріляти в них, не шкодуючи патронів. Декрет викликав оглушливу бурю протестів. Але тут лейтенанта на даху заступив капітан і, розмахуючи грамофонною трубою, зробив знак, що хоче говорити. Натовп знову замовк. «Пані і панове», – сказав капітан тихо, повільно і дещо стомлено, – «вам надається 5 хвилин, щоб розійтися». Свист, тюкання і крики заглушили звуки горна, що сповістив про початок терміну. Ніхто не зрушив з місця. 5 хвилин закінчилися, мовив капітан тим же тоном. І ще 1 хвилина, і буде відкрито вогонь. Хосе Аркадіо другий, укрившись холодним потом, зняв хлопчика з плечей і передав матері. «Ці мерзотники здатні почати стрілянину», – прошепотіла вона. Хосе Аркадіо другий не встиг відповісти, бо тієї ж миті впізнав хрипкий голос полковника Гавілана, який, наче луна, повторив казані жінкою слова. Сп'янілий напруженням цієї хвилини і страшенно глибокою тишею, до того ж упевнений, що немає сили, здатної зворухнути з місця натовп, закляклий під пильним поглядом смерті, Хосе Аркадіо другий піднявся навшпиньки і вперше за все своє життя, піднісши голос, гукнув через голови тих, що стояли попереду: «Сволоцюги, удавіться ви своєю хвилиною!» Тільки-но пролунали його слова, як сталося щось таке, що викликало у Хосе Аркадіо другого не жах, а враження якогось марення. Капітан дав наказ відкрити вогонь, і на нього зараз же відгукнулися 14 кулеметів. Все це нагадувало фарс. Здавалося, ніби кулемети стріляють холостими патронами. Вони захлиналися оглушливим тріском, несамовито плювалися вогнем, однак із щільного натовпу не чути було жодного крику, жодного зітхання, немов би всі враз покам'яніли і стали невразливими. І раптом передсмертний крик, долинувши з боку вокзалу, розвіяв чари. «Ой, мамо!» Неначе могутній сейсмічний поштовх з гуркотом вулкана, ревінням потопу сколихнув центр людського юрмища і в одну мить поширився на всю площу. Хосе Аркадіо другий ледве встиг схопити на руки хлопчика, а матір із другою дитиною вже понесла відцентрова сила охопленого панікою натовпу. Через багато років хлопчик усе розповідатиме, хоча сусіди й назвуть його вижилим з розуму дідом, як Хосе Аркадіо другий підняв його над головою і майже висячи в повітрі, немов би пливучи на хвилях жаху, що охопив натовп, дав потокові втягти себе в одну з прилеглих вулиць. Опинившися над натовпом, хлопчик бачив, як людська маса, вливаючись у вулицю, стала наближатися до рогу, і поставлені там кулемети відкрили вогонь. Кілька голосів крикнули водночас: «Лягай! Лягай!» Ті, що бігли в передніх рядах, уже попадали, скошені кулеметними чергами. А котрі зостались живі, замість кинутись на землю, повернули назад, на площу. І тоді паніка вдарила своїм хвостом, як дракон, і жбурнула їх щільною хвилею на іншу, що котилася назустріч. Хвилю, послану ударом драконового хвоста вже з другої вулиці, де так само без передиху строчили кулемети. Люди виявилися зачиненими, мов худоба в оборі. Вони крутились у велетенському вирі, який поступово стягувався до свого епіцентру, бо його краї весь час обрізалися по колу, як ото буває, коли чистять цибулину.
невситимими і методичними ножицями кулеметного вогню. Хлопчик побачив жінку зі згорнутими навхрест руками. Вона стояла навколішки посеред порожнього простору, що якимсь таємничим чином став заповідним для куль. Туди і скинув хлопчика Хосе Аркадіо II, впавши додолу з заюшеним кров'ю обличчям, перш ніж велетенський людський вал змів, і порожній простір, і уклінну жінку, і сяйво високого спекотного неба, і весь цей підлий світ, у якому Урсула і Гуаран продала стільки своїх людяникових звіряток. Коли Хосе Аркадіо II очуняв, він лежав вгорі лиць, і довкола було темно. Він усвідомив, що їде в якомусь нескінченно довгому і безшумному поїзді. Голова його стиснена кіркою закипілої крові, і усі кістки болять. Страшенно хотілося спати. Зібравшись проспати багато годин підряд, отут, де він був у безпеці від усіх жахів і мерзот, Хосе Аркадіо II перевернувся на той бік, який болів менше, і раптом спостеріг, що лежить на трупах. Ними був набитий весь вагон, і тільки посередині залишався вільний прохід. Після бійні минуло, напевно, кілька годин, бо температура трупів була як у гіпсу восени. І так само, як гіпс, вони нагадували на дотик скам'янілу піну. Люди, що позаносили трупи сюди, мали час повкладати їх рядами, як звичайно вкладають бананові грона. Намагаючись урятуватися від цього кошмару, Хосе Аркадіо II переповзав із вагона в вагон до голови поїзда і при спалахах світла, що блискало в щілинах між планками обшивки, коли проїжджали сплячі селища, він бачив мертвих чоловіків, мертвих жінок, мертвих дітей, яких везли, щоб скинути в море, як зіпсовані банани. Упізнав тільки двох – жінку, що торгувала прохолодними напоями на площі, та полковника Гавілана. У того на руці все ще був намотаний пояс із пряжкою з мексиканського срібла, яким він збирався розчистити собі дорогу в охопленому панікою натовпі. Діставшись до першого вагона, Хосе Аркадіо II стрибнув у темряву і лежав у рові, поки весь поїзд не пройшов повз нього. Це був найдовший з усіх будь-коли бачених ним ешелонів. Майже 200 вантажних вагонів. По паровозу з обох кінців і третій паровоз посередині. На поїзді не було жодних вогнів, навіть червоних і зелених сигнальних ліхтарів. Він безшумно і стрімко ковзав по рейках. На дахах вагонів бовваніли темні постаті солдатів біля кулеметів. Близько опівночі вперіщила злива. Хосе Аркадіо II не знав, де він вистрибнув. Знав тільки, що коли йтиме в напрямку протилежному тому, в якому пішов поїзд, то прийде в Макондо. Після понад 3 годин ходи, мокрий як хлюч, і страждаючи від страшного головного болю, він побачив у досвітній півмлі перші будинки міста. Приваблений ароматом кави, він зайшов на кухню, де жінка з дитиною на руках стояла, схилившися над плитою. «Доброго ранку», – мовив він, геть знесилений. «Я Хосе Аркадіо II Буендіа». Він вимовив своє ім'я повністю, літера за літерою, аби пересвідчитися, що він живий. І добре зробив, бо жінка, забачивши у дверях похмурого, виснаженого чоловіка, забрудненого кров'ю і позначеного печаттю смерті, вже була вирішила, що перед нею привид. Вона впізнала Хосе Аркадіо II. Принесла ковдру, щоб він загорнувся, поки вона висушить біля плити його одежу. Нагріла води, щоб він міг промити свою рану. У нього була тільки зідрана шкіра. І дала йому чисту пелюшку, щоб він перев'язав собі голову. Потім поставила перед ним невелику чашку кави без цукру. Саме так, розповідали їй, п'ють Буендіа, і розвісила одежу проти вогню. Хосе Аркадіо II не мовив і слова, поки не допив кави. «Там було, мабуть, 3000», – прошепотів він. «Чого?» «Мертвих», – пояснив він.
Напевно, всі ті, що зібралися на вокзалі. Жінка подивилася на нього з жалістю. «Тут мертвих не було», – заперечила вона. «Від часів твого родича, полковника Ауреліано Буендіа, в Макондо нічого не ставалося». На 3 кухнях, де побував Хосе Аркадіо II, перш ніж дістався до свого будинку, йому сказали те саме – мертвих не було. Він перейшов привокзальну площу, побачив нагромаджені один на другий столи для фрітанги і не виявив жодних слідів бійні. Вулиці під безперестанним дощем лежали безлюдні, в наглухо зачинених будинках не відчувалося навіть ознак життя. Єдиним свідченням того, що тут живуть люди, було бамкання дзвонів, які кликали до утренні. Хосе Аркадіо II постукав у двері полковника Гавілана. Вагітна жінка, котру він доти бачив багато разів, грюкнула дверима у нього перед носом. «Він виїхав», – злякано кинула вона, – «повернувся до себе на батьківщину». Біля головного входу до електрифікованого курника, як завжди, стояло 2 місцевих поліцаїв. У своїх плащах і царатових шоломах вони були схожі на камінні статуї під дощем. На околиці антильські негри виспівували хором псалми. Хосе Аркадіо II перестрибнув через загорожу і зайшов на кухню в будинку Буендіа. Санта Софія де ля П'єдад сказала йому пошепки: «Дивись, щоб тебе не побачила Фернанда, вона вже встала». Немов би виконуючи якусь таємну угоду, жінка відвела сина до горшкової кімнати, застелила для нього напіврозламану Мелькіадесову розкладачку, а о 2 годині, коли Фернанда лягла поспати, подала йому через вікно тарілку з їжею. Ауреліано II ночував удома, бо тут його захопив дощ. І о 3 годині він усе ще чекав, коли випогодиться. Санта Софія де ля П'єдад під секретом повідомила йому про появу брата, і він пішов до Мелькіадесової кімнати. Ауреліано II також не повірив ні в історію про бійню на площі, ні в нічний кошмар з навантаженим трупами поїздом, який йшов до моря. З вечора в Макондо було оголошено особливу заяву уряду. В ній сповіщалося, що робітники підкорилися наказові залишити вокзал і мирними колонами розійшлися по домівках. У заяві також доводилося до відома народу, що профспілкові ватажки, перейнявшися високим патріотичним духом, звели свої вимоги до 2 пунктів – реформа медичного обслуговування і побудова вбиралень при бараках. Згодом Ауреліано II дізнався, що, залагодивши справу з робітниками, військові власті поквапилися сповістити про це сеньора Брауна. І він не тільки погодився вдовольнити нові вимоги, а навіть запропонував влаштувати за рахунок компанії 3-денне народне гуляння і відсвяткувати примирення. Та коли військові спитали його, на яке число можна призначити підписання угоди, він подивився в вікно на небо, де спалахували блискавки, і зробив порух, що висловлював цілковиту невизначеність. «Коли розпогодиться», – відповів він. «На пору дощів ми припиняємо всяку діяльність». Доти дощів не було цілих 3 місяці. Стояв засушливий сезон. Але щойно сеньор Браун заявив про своє рішення, по всій банановій зоні вперіщила злива, яка захопила Хосе Аркадіо II на дорозі до Макондо. Злива тривала і тиждень по тому. Офіційну версію, що її 1000 разів повторювали і утовкмачували народові всіма, які тільки мав уряд засобами інформації, зрештою нав'язали кожному. Мертвих не було. Вдоволені робітники повернулися до своїх родин, а бананова компанія припинила роботи до кінця дощів. Військовий стан зберігався на той випадок, якщо через безперестанні зливи скоїться якесь лихо і потрібно буде вживати надзвичайних заходів. Однак війська були відведені до казарм. Удень солдати, позакасувавши штани до колін, бродили вулицями, перетвореними на бурхливі потоки, і пускали з дітлахами кораблики.
Вночі, після настання комендантської години, вони вибивали ударами прикладів двері, витягали підозрюваних з постелей і відводили туди, звідки вже не було вороття. Усе ще розшукували та знищували злочинців, убивць, підпалювачів і порушників декрету номер 4. Але військові заперечували це навіть перед родичами своїх жертв, що переповнювали приймальню начальника гарнізону, сподіваючись дізнатися про долю заарештованих. «Я впевнений, що вам це просто приснилося», – переконував начальник гарнізону. «В Макондо нічого не сталося, нічого не станеться і ніколи нічого не стається. Це щасливе місто». Так було ліквідовано всіх профспілкових ватажків. Уцілів тільки Хосе Аркадіо II. Якось вночі, в лютому, двері будинку задвихтіли від ударів прикладами. Цей стук годі було сплутати з будь-яким іншим. Ауреліано II, котрий усе ще чекав, поки розпогодиться, щоб вийти з дому, відчинив двері і побачив 6 солдатів на чолі з офіцером у мокрих від дощу плащах. Не мовивши ні слова, вони обшукали будинок, кімнату за кімнатою, шафу за шафою, вітальні і комори. Урсула прокинулася, коли ввімкнули світло в її кімнаті, і поки йшов обшук, лежала, затамувавши дух, але склала пальці хрестом і весь час скеровувала його туди, куди переходили солдати. Санта-Софія де ля П'єдад устигла розбудити Хосе Аркадіо II, який спав у Мелькіадесовій кімнаті. Проте йому відразу стало ясно, що втікати запізно. Санта-Софія де ла П'єдад знову замкнула двері, а він надяг сорочку, взув черевики, сів на постіль і став чекати, коли з'являться солдати. Саме в ту мить вони обшукували ювелірну майстерню. Офіцер наказав відімкнути підвісний замок. Швидкими змахами ліхтарика посвітив по кімнаті, побачив робочий стіл, скляну шафу для слоїків з кислотами, інструменти на тих же місцях, де їх залишив хазяїн, і, здавалося, зрозумів, що в цій кімнаті ніхто не живе. Проте лукаво спитав Ауреліану II, чи він, бува, не ювелір. Той пояснив, що тут колишня майстерня полковника Ауреліано Буендіа. Мовив офіцер, увімкнув світло і наказав зробити ретельний обшук, при якому було знайдено 18 золотих рибок. Нерозплавлені, вони лежали в бляшанці за слоїками. Офіцер висипав їх на стіл і уважно роздивився кожну, після чого помітно полагіднішав. «Я б хотів узяти собі одну, якщо ви дозволите», – попросив він. «Свого часу вони були розпізнавальними знаками заколотників, але нині це реліквія». Офіцер був зовсім молодий, майже юнак, але тримався дуже впевнено. І тільки тепер стало помітно, що в ньому є щось привабливе, приємне. Ауреліано II подарував йому золоту рибку. У офіцера, мов у дитини, радісно заблищали очі. Він сховав рибку до кишені, а решту повкидав у бляшанку і поставив її на місце. «Це неоціненний подарунок», – сказав він. «Полковник Ауреліано Буендіа був одним із найвизначніших наших людей». Однак цей напад людяності не змінив його професійного поводження. Перед дверима Мелькіадесової кімнати Санта-Софія де ля П'єдад вдалася до останнього виверту, який залишився в неї. «Тут уже майже 100 років ніхто не живе», – мовила вона. Офіцер примусив відчинити кімнату, провів по ній променем ліхтарика, і Ауреліано II та Санта-Софія де ля П'єдад побачили арабські очі Хосе Аркадіо II в ту мить, коли світло ковзнуло по його обличчю, і зрозуміли, що це кінець однієї тривоги і початок іншої, порятунок від якої тільки покора. Однак офіцер і далі водив променем ліхтарика по кімнаті, не виказуючи жодних ознак зацікавлення, поки не виявив 72 горщики, поскладені штабелями в шафі. Тоді він увімкнув світло. Хосе Аркадіо II, більш ніж будь-коли урочистий і замислений, сидів на розкладатці, готовий встати і піти. Позад нього видніли полиці з пошарпаними книжками і з гортками пергаментів. Усе ще чистий і прибраний робочий стіл з чорнильницями, повними чорнила.
кімнаті було те саме свіже і прозоре повітря, та сама непідвладність впливові й руйнації, які з дитинства пам'ятав Ауреліано II, і які не вмів помічати лише полковник Ауреліано Буендія. Але офіцерову увагу привертали тільки горщики. «Скільки чоловік мешкає в будинку?» – спитав він. «5». Офіцер, очевидно, нічого не зрозумів. Його погляд спокійно спинився на тому просторі, де Ауреліано II і Санта-Софія де ля П'єдад і далі бачили Хосе Аркадіо II. Та й сам Хосе Аркадіо II тепер спостеріг, що військовий дивиться на нього, не бачачи його. Потім офіцер вимкнув світло і зачинив двері. Коли він заговорив із солдатами, Ауреліано II зрозумів, що молодий військовий бачив Мелкіадесову кімнату тими очима, якими її бачив полковник Ауреліано Буендія. «Сюди справді щонайменше років 100 ніхто не навідувався», – сказав офіцер своїм солдатам. «Тут, мабуть, навіть змії водяться». Коли двері зачинилися, Хосе Аркадіо II відчув впевненість у тому, що його війна скінчилася. За багато років до цього полковник Ауреліано Буендія розповідав йому про запаморочливу силу війни і намагався довести своє твердження незліченими прикладами з власного життя. Хосе Аркадіо II повірив йому. Але в ту ніч, поки офіцер дивився на нього, не помічаючи його, він згадав про напруження останніх місяців, про мерзоти тюрми, про паніку на вокзалі, про поїзд, навантажений трупами. І дійшов висновку, що полковник був просто шарлатан або дурень. Хосе Аркадіо II не розумів, навіщо було витрачати стільки слів, щоб пояснити, що саме відчуваєш на війні, коли досить тільки одного слова – страх. Захищений у Мелкіадесовій кімнаті чаклунським світлом, шумом дощу, відчуттям своєї невидимості, він нарешті здобув той спокій, якого не мав жодної хвилини за все своє минуле життя. І єдине, що ще викликало в нього страх, це думка, коли б його, бува, не поховали живцем. Він розповів про це Санта-Софії де ла П'єдад, яка носила йому їсти, і вона обіцяла зробити все можливе, аби тільки прожити якнайдовше і упевнитися на власні очі, що його ховають мертвим. Тоді, звільнившись нарешті від усіх страхів, Хосе Аркадіо II взявся вивчати Мелкіадесові пергаменти. І що менше він розумів їх, то з більшим задоволенням вивчав далі. Він звик до шуму дощу, який через 2 місяці вже перетворився на нову форму тиші, і тільки поява Санта-Софії де ля П'єдад порушувала його самотність. Він упрохав її залишати йому їжу на підвіконні, а на двері почепити замок. Інші члени родини забули про Хосе Аркадіо II, навіть Фернанда, яка не заперечувала проти перебування дівера в будинку, відколи їй стало відомо, що офіцер застав його в кімнаті, але не помітив. Через півроку добровільного ув'язнення Хосе Аркадіо II, коли війська залишили Макондо, Ауреліано II, що страшенно хотів потеревенити з ким-небудь, поки вщухне дощ, зняв замок із дверей кімнати. Тільки-но він ступив до середини, як у ніс йому вдарив сморід від горщиків. Вони були виставлені на підлогу і неодноразово використані за призначенням. А Хосе Аркадіо II, полисілий, байдужий до нудотних, отруйних випарів, усе читав і перечитував незрозумілі пергаменти. Він весь світився якимсь ангельським сяйвом. Зачувши, що розчинилися двері, він лише підвів очі від столу і знову пустив їх. Але братові було досить і цієї короткої миті, щоб побачити в його погляді повторення непоправної долі прадіда. Їх було понад 3000, тільки й сказав Хосе Аркадіо II. Я певен, що там були всі, хто зібрався на вокзалі. Дощ лив 4 роки, 11 місяців і 2 дні. Часом він начебто вщухав, і тоді всі жителі Макондо, сподіваючись швидкого кінця непогоди, надягали святкову одежу, і на їхніх обличчях
тепліли боязкі усмішки одужуючих. Однак незабаром усе населення міста звикло до того, що після кожного такого просвітку дощ припускає ще дужче. Лункі перекоти грому розколювали небо, з півночі на Макондо налітали буревії, вони зривали дахи, валили стіни, з коренем виривали останні бананові дерева, що позалишалися від плантацій. Але як і в часи безсоння, яке Урсула часто згадувала в ті дні, саме лихо підказувало ліки проти породженої ним нудьги. Ауреліано II був одним з найзатятіших борців із безділлям. Накликана сеньором Брауном буря захопила його в будинку Буендія, куди він навідався того вечора у якійсь дрібній справі. Фернанда запропонувала своєму чоловікові поламану парасольку, знайдену в стінній шафі. «Не треба», – відказав Ауреліано II, – «я побуду тут, поки кінчиться дощ». Звісно, цю фразу годі було вважати непорушною клятвою, та Ауреліано II мав твердий намір дотримати даного слова. Його одяг залишився в Петре Котес. Отож кожні 3 дні він знімав із себе все, що було на ньому, і в одних підштаниках чекав, поки йому поперуть. А щоб не нудьгувати, він заповзявся усунути всі несправності, які накопичилися в будинку. Він припасовував дверні завіси, змащував замки, пригвинчував засуви і виправляв шпінгалети. Протягом кількох місяців можна було бачити, як він блукає оселею, носячи під пахвою скриньку з інструментами, що її, видно, забули цигани ще при Хосе Аркадіо Буендіа, і ніхто не знав чому, чи від фізичної праці, чи від диявольської нудьги, чи від вимушеного стримування, але черево його потроху опадало, мов щораз порожніший бурдюк з вином. Його обличчя, яке нагадувало блаженний писок велетенської черепахи, втрачало свій багряно-червоний відтінок. Подвійне підборіддя вирівнювалося, і врешті-решт Ауреліано II схуд настільки, що почав сам зашнуровувати свої черевики. Дивлячись, як старанно він припасовує дверні клямки та розбирає стінні годинники, Фернанда навіть подумала, чи не впав їй чоловіку гріх переливання з пустого в порожнє, як ото полковник Ауреліано Буендіа з його золотими рибками. Амаранта з її гудзиками і покрівцем, Хосе Аркадіо II з його пергаментами і Урсула з її спогадами. Але це було не так. Просто дощ усе перевернув догори ногами, і навіть у найсухіших механізмах, якщо їх не змазували 3 дні, між трубками проростали квіти, нитки парчевих вишивок вкривалися патиною, а в відсирілій білизні заводилися водорості шафранового кольору. Повітря було таке просочене вологою, що риби могли б проникнути до будинку через розчинені двері, пропливти через кімнати і виплисти з вікон. Якось уранці Урсула прокинулася, відчуваючи страшенну кволість, призвістку близької смерті, і вже була попросила покласти її на ноші і віднести до падре Антоніо Ісабеля. Аж тут Санта-Софія деля П'єдад виявила, що всю спину старої обліпили п'явки. Їх припікали головешками і віддирали одну за одною, щоб вони не висмоктали в Урсули рештки її крові. Довелося покопати стічні рови, відвести воду з будинку, очистити його від жаб і слимаків, і тільки тоді можна було повитирати підлогу, поприбирати цеглини з-під ліжкових ніжок і ходити в черевиках. Переобтяжений сотнями дрібниць, що вимагали його уваги, Ауреліано II не помічав наближення старощів, але якось увечері, непорушно сидячи в гойдалці, споглядаючи ранній присмерк і думаючи про Петру Котес без хвилювання, він раптом відчув, що старіє. Здавалося, ніщо не перешкоджало йому повернутися в холодні обійми Фернанди, чия краса з настанням зрілого віку розцвіла ще більше. Але дощ охолодив усі бажання і наповнив його байдужим спокоєм пересиченої людини. Ауреліано II усміхнувся, подумавши про те, чого б він тільки не виробляв у такий дощ, який затягся на цілі роки. Одним із перших він привіз до Макондо цинкові листи, і це було задовго до того, як бананова компанія ввела в моду цинкові дахи.
він дістав їх, щоб укрити спальню Петри Котес і зазнавати насолоди через відчуття глибокої близькості, яке в той час викликав у нього шум дощу. Але навіть ці спогади про колишні безумні вчинки та дивацтва молодості не схвилювали Ауреліано II. Немовби під час останньої гульні він витратив усі запаси своєї чуттєвості і дістав у нагороду чудову властивість – здатність думати про минулі радощі без гіркоти і каяття. Здавалося, ніби дощ врешті надав йому змогу спокійно сісти і поміркувати на дозвіллі. А скринька з маслянкою та плоскогубцями пробудила в його душі запізнілу тугу за тими корисними справами, якими він міг би зайнятися в житті і не зайнявся. Але це було не так. Любов до осілості та домашнього затишку, яка раптом сповнила Ауреліано II, не залежала ні від спогадів, ні від гіркого життєвого досвіду. Її породив дощ, викликав з минулого, з того далекого дитинства, коли він читав у Мелькіадесовій кімнаті чарівні казки про летючі килими та про китів, що ковтали цілі кораблі з усім екіпажем. В один із таких днів через Фернандин недогляд і пробрався в галерею малий Ауреліано. Ауреліано II відразу впізнав у хлопчикові свого внука. Він підстриг йому волосся, одягнув його, навчив не боятися людей. І незабаром уже ніхто не мав сумніву в тому, що це законний Ауреліано Буендіа з усіма характерними родовими ознаками, випнутими вилицями, здивованим поглядом і самотнім виглядом. Відтоді Фернанда заспокоїлася. Вона вже давно намагалася приборкати свою гординю, але не знала, як це зробити, бо що більше думала про можливі виходи зі становища, то більш нерозумними вони їй видавалися. Коли б вона знала, що Ауреліано II зустріне отак свого внука з добродушною поблажливістю діда, то не вдавалася б до всіляких зачіпок та відтягувань. І ще з минулого року відмовилася б від вбивання своєї плоті. Для Амаранти Урсули, в котрої на той час замість молочних зубів уже повиростали постійні, небіж став живою іграшкою, якою вона розважалася в нудотні години дощу. Одного разу Ауреліано II згадав, що в колишній спальні Меме валяється забута всіма англійська енциклопедія. Він заходився показувати дітям малюнки. Спочатку зображення тварин, потім географічні карти, пейзажі далеких країн, портрети знаменитих людей. А що Ауреліано II не вмів читати англійською і ледве міг упізнавати найбільш відомі міста та найславетніших людей, то був змушений вигадувати імена і придумувати пояснення до малюнків, аби тільки вдовольнити невситиму дитячу цікавість. Фернанда була впевнена, що її чоловік повернеться до своєї коханки, тільки-но розпогодиться. Спершу вона побоювалася, коли б він, бува, не спробував прослизнути до її власної спальні, бо тоді б їй довелося пройти через ганебне пояснення, розповівши йому, що після народження Амаранти Урсули вона втратила здатність до подружнього життя. Саме ці страхи й стали причиною її посиленого листування з невидимими цілителями, яке раз у раз уривалося через порушення поштового зв'язку. В перші місяці дощу через бурю скоїлося кілька залізничних катастроф, і Фернанда з одного листа невидимих цілителів зрозуміла, що її послання не дійшли за призначенням. Згодом, коли її зв'язок з невідомими кореспондентами урвався остаточно, вона всерйоз обмірковувала, чи не натягти їй маску тигра, яку її чоловік носив на кривавому карнавалі, та не піти під вигаданим ім'ям на прийом до лікарів бананової компанії. Але від однієї з жінок, яка часто приносила до будинку новини про лиха, спричинені потопом, вона дізналася, що компанія вивезла свої амбулаторії в ті краї, де немає дощів. Тоді Фернанда втратила будь-яку надію. Вона підкорилася долі і почала чекати, коли вщухне дощ і знов запрацює пошта, а до того часу лікувала свої таємні хворості домашніми засобами.
бо воліла за краще вмерти, аніж віддатися в руки останнього лікаря, що залишився в Макондо, дебакуватого француза, котрий харчувався травою, мов той кінь або осел. Вона зблизилася з Урсулою, сподіваючись вивідати в старої який-небудь рятівний рецепт. Проте святенницька звичка не називати речі своїми іменами змусила Фернанду поміняти причини на наслідки і оголосити кровотечі жаром. У такому вигляді її хворості видавалися їй менш соромітними, і Урсула слушно зауважила, що її захворювання не утробне, а шлункове, і порадила прийняти каломель. Якби не було цієї недуги, в якій будь-яка інша жінка, котра не страждає хворобливою соромливістю, не виявила б для себе нічого ганебного, і якби не пропадали листи, то Фернанда не звертала б уваги на дощ, бо ж зрештою все своє життя вона збувала так, ніби на дворі постійно лив дощ. Вона не змінила годин трапез і не відмовилася від жодної своєї звички. Під ніжки столу підкладали цеглини, стільці ставили на товсті дошки, щоб, обідаючи, не промочити ноги. А Фернанда й далі стелила скатертину з голландського полотна, розставляла китайський сервіз і запалювала перед вечерею свічки в канделябрах, тому що, за її глибоким переконанням, стихійне лихо не могло бути приводом для порушення твердо запроваджених правил. Ніхто з мешканців будинку не з'являвся на вулиці. Якби Фернанда могла, то назавжди б позачиняла всі вхідні двері набагато раніше, ніж почався дощ. Бо, на її думку, двері винайдено тільки для того, щоб замикати їх. А цікавість до подій на вулиці – це риса, властива повіям. А втім, вона перша кинулася до вікна, зачувши, що повз будинок несуть труну з тілом полковника Герінельдо Маркеса. Однак те, що Фернанда побачила через прочинене вікно, прикро її вразило, і ще довго по тому вона розкаювалася в своїй слабкості. Годі було собі уявити убогішу похоронну процесію. Труна стояла на простому возі, запряженому волами. Над нею коливалося накриття з бананового листя. Не вщухаючи лив дощ, колеса грузли поматочені в багнюці, але накриття трималося якимсь дивом. Тужливі потоки води спадали на вже так промокле наскрізь знамено, що лежало поверх труни, на те саме бойове знамено, вкрите пороховою кіптявою та кров'ю, яке викликало ненависть найзаслуженіших ветеранів. На труну було покладено шаблю з китицями із мідних і шовкових ниток, ту саму шаблю, яку полковник Герінельдо Маркес залишав на вішалці у вітальні, щоб беззбройним увійти до кімнати, де шила Амаранта. За труною чалапали по болоту останні ветерани, що зосталися живі після неірландської капітуляції. Вони йшли, закасувавши штанини до колін, а декотрі навіть босоніж, і кожен ніс в одній руці тростинову палицю, а в другій вінок із полинялих під дощем паперових квітів. Немови процесія привидів пройшли вони вулицею, яка все ще носила ім'я полковника Ауреліано Буендіа. Дружно, як під команду, повернули голови до його будинку, відтак завернули за ріг і вийшли на площу, а там їм довелося просити допомоги, бо імпровізований катафалк зовсім загруз у багнюці. Урсула попросила Санта-Софію де ла П'єдад піднести її на руках до дверей. Ніхто не міг узяти під сумнів те, що стара бачить. З такою увагою дивилася вона на процесію, а її випростана вперед рука архангела-благовісника повторювала рухи жалобної колісниці на вибоїстій дорозі. «Прощавай, Герінельдо, синку», – гукнула Урсула, – «перекажи нашим моє благословення і скажи, що ми побачимося, тільки-но розпогодиться». Ауреліано II допоміг прабабі повернутися до ліжка і зі звичною безцеремонністю запитав, що вона мала на увазі, мовлячи свої слова. «Щиру правду», – відповіла Урсула. «Я помру, як тільки вщухне дощ». Лавина багнюки, що заливала вулиці, занепокоїла Ауреліано II. Його охопила запізніла тривога за долю своєї худоби, тож, накинувши на плечі брезент, він подався до Петри Котес.
Вона саме стояла по пояс у воді на подвір'ї свого будинку, силкуючись зрушити з місця здохлого коня. Ауреліано II схопив дерев'яний кілок і почав допомагати їй. Велетенська роздута туша гойднулася, неначе дзвін, і її відразу підхопив потік рідкого болота. Відколи почався дощ, Петра Котес тільки те й робила, що очищала подвір'я від падла. У перші тижні вона посилала Ауреліану II записки з проханням терміново вжити якихось заходів, але той відповідав, що квапитись нема чого, справи йдуть не так уже й погано, і він щось придумає, як тільки перестане дощ. Петра Котес попросили переказати йому, що пасовиська затоплені, худоба втікає в гори, а там немає паші. Тварин пожирають ягуари і косять епідемії. Не турбуйся, відповів їй Ауреліано II. Худоба буде, аби тільки вщув дощ. На очах у Петри Котес тварини дохли десятками, і вона ледве встигала розрубувати на частини тих, що захлиналися в багнюці. Безпорадно дивилася вона, як потоп невблаганно нищить статок, що колись вважався найбільшим і найнадійнішим в Макондо, від якого тепер лишався тільки сморід. Коли Ауреліано II врешті наважився піти подивитися, що там коїться, він знайшов одного виснаженого мула та ще труп коня серед руїн стайні. Петра Котес, забачивши свого коханця, не виказала ні подиву, ні радости, ні злости, а тільки іронічно всміхнулася. «Ласкаво просимо», – сказала Петра Котес. Вона постаріла, страшенно схудла. Її мигдалевидні очі дикого звіра, що постійно бачили лише дощ, дивилися смутно і упокорено. Ауреліано II затримався в її будинку понад 3 місяці. І зовсім не тому, що йому було приємніше жити тут, аніж у своєму рідному гнізді, а через те, що за коротший час він не зміг зважитися знов накинути на себе брезент. «Поспішати нема куди», – казав він тут, як казав і в Урсулиному будинку. «Воно вже от-от випогодиться». Перший тиждень він звикав до змін у зовнішньому вигляді Петри Котес. Час і дощ завдали красі його коханої чималої шкоди. Але поступово він став дивитися на неї колишніми очима. Згадував минулі шаленства, скажену плодючість, яку їхнє кохання викликало у худоби, і якось уночі, на 2-му тижні, спонуканий почасти бажанням, а почасти корисливістю, він розбудив її запальними пестощами. Але Петра Котес залишилася байдужою. «Спи спокійно», – пробурмотіла вона, – «зараз не час для цього». І Ауреліано II побачив сам себе в дзеркалі на стелі. Побачив хребет Петри Котес, котушки, нанизані на шнур висохлих нервів, і зрозумів, що вона має рацію, тільки справа не в часі, а в тому, що вони самі зробились непридатними для цього. Ауреліано II повернувся до Фернандиного будинку зі своїми скринями, певен того, що не тільки Урсула, а й інші жителі Макондо дожидають кінця дощу, щоб померти. Ходячи вулицями, він бачив у будинках людей з мертвотним поглядом. Вони сиділи, позгортавши руки на грудях, усім своїм єством відчуваючи, як тече потік суцільного, неприборканого, невпорядкованого часу. Адже марно ділити його на місяці і роки, на дні й години, якщо не можна зайнятися нічим іншим, окрім споглядання дощу. Діти зустріли Ауреліану II з радісним гамором, і він знову став розважати її грою на акордеоні, що вже слабував на задишку. Але молодшому поколінню Буендіа більше сподобалося розглядати малюнки в енциклопедії. Вони знову стали збиратися в спальні Меме, де палка уява Ауреліано II перетворювала дирижабль у летючого слона, який шукає серед хмар, де б найзручніше примоститися і поспати. На іншій сторінці він побачив зображення вершника. Незважаючи на химерну одежу, в ньому проглядало щось знайоме. Вивчивши малюнок уздовж і впоперек, Ауреліано II дійшов висновку, що перед ним портрет полковника Ауреліано Буендіа.
Він показав малюнок Фернанді, і та погодилася, що вершник схожий не тільки на полковника, а на й всю родину Буендія. Насправді ж на малюнку було зображено татарського воїна. Отак Ауреліано II безтурботно марнував час між заклиначами Змій і Колосом Родоським, поки дружина повідомила йому, що в будинку зосталося всього тільки 6 кілограмів солонини та мішок рису. «І що я, по-твоєму, маю робити?» – спитав він. «Не знаю», – відповіла Фернанда. «Це чоловіча справа». «Гаразд», – мовив Ауреліано, – «щось придумаємо, коли вщухне дощ». Він і далі більше цікавився енциклопедією, ніж домашніми справами, хоча на обід діставав жалюгідний обрізок м'яса і жменьку рису. «Зараз годі щось вдіяти», – сказав він. «Та не можеш дощ лити вічно». Що далі він відкладав клопоти про поповнення запасів комори, то більше зростало обурення Фернанди. Поки врешті-решт її поодинокі скарги та нечасті спалахи гніву злилися в один суцільний нестримний потік слів. Шум його, почавшись якось уранці, надвечір поступово піднявся до високих нот, насичуючись при цьому чимраз багатшими і яскравішими відтінками. Спершу Ауреліано II не звернув уваги на ту какафонію. Але назавтра після сніданку його оглушило дзищання ще набридливіше й голосніше, ніж шум дощу. Це Фернанда, блукаючи оселею, скаржилася, що її виховано як королеву, а вона перетворилася на служницю в цьому домі божевільних, мучиться з чоловіком неробою, безбожником і бабієм, котрий падає на ліжко, роздявляє пащу і чекає, що йому туди посиплеться манна небесна, поки вона гне спину і тягне на собі весь цей дім, який тримається на волосинці, де вона все чистить, прибирає і лагодить з досвіту й до пізньої ночі, а коли лягає спати, то їй пече очі, ніби в них насипано піску, і ніхто ніколи не скаже їй «Добрий день, Фернандо», чи «Добре тобі спалося, Фернандо». Ніхто не спитає її бодай щемності, чому вона така бліда, чому прокидається з такими синцями під очима, хоч, звісно, вона й не сподівається ніякої уваги від цієї родини. Зрештою, вони всі ставилися до неї як до завади, як до ганчірки, якою знімають з плити гарячі казани, як до потвори, намальованої на стіні. Ця сімейка завжди снувала інтриги проти неї по закутках, називали її святенницею, називали її лицеміркою, називали її лукавою. А Амаранта, упокій Господи її душу, навіть заявила вголос, що вона, Фернанда, з тих, хто плутає зади з Великим постом. Боже милостивий, що за вислів? Вона ж усе те покірно терпіла, підкоряючись волі Всевишнього. Але їй увірвався терпець, коли цей негідник, Хосе Аркадіо II, сказав, що родина загинула, бо впустила в будинок качака в спідниці. Уявіть собі, владнолюбного поліцая в спідниці. Прости, Господи, мене грішну. Поліцая сучої породи, з тих поліцаїв, яких уряд послав вбивати робітників. І подумати тільки, він мав на увазі її, Фернанду, хрещеницю герцога Альби, даму такого знатного роду, що дружини президентів заздрили їй, чистокровну дворянку, яка має право підписуватися 11 іспанськими іменами, єдину смертну в цьому містечку виродків, яку не збентежить стіл, накритий для 16 осіб. А цей брудний перелюбник, її чоловік, сказав, умираючи від сміху, що стільки ложок і виделок, стільки ножів і чайних ложечок потрібно не добрим християнам, а хіба що стоногам. Але лише вона одна знає з заплющеними очима, коли слід подавати біле вино, і з якої руки і в який бокал наливати, і коли слід подавати червоне вино, і з якої руки і в який бокал наливати. Не те, що ота селючка Амаранта, упокій Господи її душу, котра вважала, що біле вино п'ють удень, а червоне ввечері. Вона ж бо, Фернанда, єдина на все узбережжя може похвалитися тим, що ходить тільки на золотий нічний горщик. А в цього злостивого масона, полковника Ауреліано Буендіа, упокій Господи його душу, вистачило зухвальства спитати, чому вона заслужила цей привілей. Чи не тому, бува, що випорожнюється хризантемами? Можете собі уявити. Так він і сказав саме ці слова. А Рената, її власна донька,
нахабно піддивилася, як вона справляла велику потребу в спальні, а потім розповідала, що горщик справді весь із золота і з багатьма гербами, але в ньому всередині просте лайно. Звичайне лайно, бо навіть гірше, ніж звичайне лайно Качаку. Уявіть собі, це сказала її рідна донька. Як по правді, то вона, Фернанда, ніколи не помилялася щодо інших членів родини. Але в усякому разі мала право сподіватися бодай на дещицю поваги з боку свого чоловіка. Бо що не кажи, він її чоловік перед Богом і людьми, її володар, винуватець, який поклав на себе добровільно і з волі Божої велику відповідальність, забравши її з батьківського дому, де вона жила, не знаючи біди і турбот, де вона плела похоронні вінки тільки щоб бавити час, адже її хрещений прислав їй листа, скріпленого його власноручним підписом і відтиском його персня на сургучній печаті. Листа, який підтверджував, що руки його хрещениці створені не для трудів земних, а для гри на клавікордах. І однак ця бездушна колода, її чоловік, витяг її з батьківського дому і, напучуваний добрими порадами й попередженнями, привів сюди, в оце пекельне пекло, де так жарко, аж нічим дихати. І ще не встигла вона додержати утримання, приписаного в дні посту, як він уже похапав свої переїзні скрині і свій паскудний акордеон і подався жити в беззаконні зі своєю наложницею, з цією жалюгідною шльондрою, досить глянути на її зад. Нехай уже так, слово вже вилетіло. Досить глянути, як вона крутить своїм задом, здоровенним, як у молодої кобили, і відразу стане ясно, що то за птиця. Зовсім іншої породи, ніж вона, Фернанда, яка залишається дамою і в палаці, і в свинарнику, і за столом, і в ліжку, вродженою дамою, богобоязливою, законопослушною, покірною своїй долі. Вона, звісно, не погодиться виробляти всілякі брудні речі, що їх можна виробляти з отією. Ота, звісно, готова на все, як француженки. Вона навіть гірша за них у 1000 разів. Француженки хоч поводяться чесно, чіпляючи над дверима червоного ліхтаря. Ще бракувало, щоб він виробляв таке паскудство з нею, з Фернандою, єдиною і улюбленою донькою доні Ренати Арготе і дона Фернандо дель Карпіо. Цього святого чоловіка, істинного християнина, кавалера ордена Святого Гробу. Вони, батьки її, особливою милістю Божою, не гниють у могилі, шкіра в них і після смерті залишається чистою і гладенькою, як ідвабна сукня нареченої, а очі живими й прозорими, як смарагди. «Ну, це вже неправда», – урвав її Ауреліано II. «Коли його привезли, він добряче засмердівся». Він терпляче слухав цілий день, аж поки врешті спіймав Фернанду на неточності. Фернанда нічого не відповіла, тільки стишила голос. За вечерею її гудіння, від якого можна було здуріти, заглушило шум дощу. Ауреліано II сидів за столом, похнюпивши голову, їв дуже мало і рано пішов до себе в спальню. Назавтра за сніданком Фернанда вся аж тряслася. Вона, видно, мало спала вночі, але спогади про минулі кривди начебто вже не мучили її. Та коли Ауреліано II спитав, чи не могла б вона дати йому варене яйце, Фернанда не обмежилася простим повідомленням про те, що яйця скінчилися ще минулого тижня, але почала в'їдливу, звинувачувальну промову проти чоловіків, які бавлять час, милуючися своїм брудним пупом, а потім ще й нахабно вимагають, щоб їм подали на стіл печінку жайворонка. Ауреліано II, як звичайно, покликав дітей і став розглядати з ними малюнки в енциклопедії. Але Фернанда вдала, що прибирає в спальні Меме, хоч насправді їй хотілося тільки одного. Нехай він чує, як вона бурмоче, що певна річ лише той, хто згубив усякий сором, може вбити в голову бідним створінням, ніби то в енциклопедії намальований полковник Ауреліано Буендія. Вдень у години сієсти, коли діти лягли спати, Ауреліано II сів у галереї, де Фернанда знайшла його й там. Вона дражнила чоловіка, знущалася з нього, кружляла довкола з невблаганним дзижчанням гедзя,
Вона казала, що, звісно, поки в будинку не залишиться на їжу саме тільки каміння, її чоловік сидітиме, як перський султан, і витріщатиметься на дощ. Бо він – ледацюга, дармоїд, нікчема, ганчірка, звик жити за рахунок жінок і гадає, що взяв за себе дружину Іони, що її мало стурбувала розповідь про кита. Ауреліано II слухав Фернанду понад 2 години, байдужий, ніби глухий. Він не перебивав дружину до пізнього вечора, аж поки йому вже стало несила терпіти її слова, які барабанним боєм відлунювали в його мозку. «На Бога замовчи», – благально озвався він. Фернандо у відповідь тільки підвищила голос. «Не замовчу», – відказала вона. «Той, кому не до вподоби мої слова, нехай забирається геть». Тоді Ауреліано II утратив самовладу. Він неквапом підвівся, ніби збираючись потягтися, і з холодною люттю почав знімати з підставок один за другим горщики та вазони з бегоніями, папороттю, материнкою, і кидати їх на підлогу, розбиваючи на друзки. Фернанда злякалася. Досі вона не уявляла собі, яка страшна сила впливу прихована в її знетямленій балаканині. Та вже було пізно шукати шляхів до примирення. Сп'янілий від раптового і нестримного відчуття свободи, Ауреліано II розбив скляну гірку, почав діставати звідти посуд і жбурляти додолу тарілки, склянки, келихи. Зберігаючи цілковитий спокій, він із серйозним зосередженим виглядом і тією ж ретельністю, з якою колись обліплював будинок кредитками, бив об стіни богемський кришталь, квіткові вази з ручним розписом, картини, що зображували дівчат у човнах, навантажених трояндами, дзеркала в позолочених рамах і все, що можна було розбити в усіх кімнатах будинку від вітальні аж до комірчини. А тоді завершив свою справу великим глиняним глеком, який стояв на кухні. Глек розлетівся в дворі на скалки з гуркотом, подібним до вибуху бомби. Потім Ауреліано II помив руки, накинув на себе брезент і ще до півночі повернувся зі шматками жорсткої солонини, мішками, де були риси кукурудза з довгоносиками та з кількома миршовими банановими гронами. Відтоді в будинку не бракувало харчів. Амаранта Урсула і маленький Ауреліано згадували цю довгу дощову пору як найщасливіший час свого життя. Незважаючи на Фернандину заборону, вони чалапали по калюжах у дворі, ловили й четвертували ящерок, гралися в отруєння супу, потайки від Санта-Софії де ля П'єдад, підсипаючи в кастрюлю пилок із крилиць метеликів. Та найулюбленішою їхньою іграшкою була Урсула. Вони поводилися з нею, як із великою старою лялькою, тягали по всіх кутках, убирали в кольорове ганчір'я, мазали обличчя сажею, а одного разу мало не повиколювали очі їй садовими ножицями, як виколювали жабам. Особливо вони потішалися, коли стара починала марити. На 3-й рік дощу в Урсулиному мозку, видно, і справді відбулися якісь зрушення. Вона потроху втрачала почуття реальності, плутала теперішній час із давно минулими роками життя, якось цілісіньких 3 дні невтішно ридала, оплакуючи смерть своєї прабабусі, Петроніли Ігуаран, похованої понад 100 років тому. В голові їй усе перемішалося. Вона сприймала маленького Ауреліано за свого сина полковника в тому віці, коли того повели подивитися на Лів. А семінариста Хосе Аркадіо за свого первістка, який втік із циганами. Урсула так багато розповідала про родину, що діти примудрилися приводити до неї в гості родичів, котрі повмирали багато років перед тим і жили в різний час. Волосся в старої було посипане попелом, очі зав'язані червоною хусткою, але вона почувалася щасливою, сидячи на ліжку в товаристві своїх родичів, яких Амаранта, Урсула і Ауреліано описували в усіх подробицях, немов би й справді їх бачили.
Урсула говорила зі своїми пращурами про події, які відбувалися ще до її появи на світ. Дуже цікавилася новинами, які вони їй розповіли, і разом з ними оплакувала родичів, що повмирали вже після смерті її уявних співрозмовників. Невдовзі діти зауважили, що під час цих відвідин Урсула вперто намагається з'ясувати, хто був той чоловік, котрий якось у війну заніс до будинку гіпсову статую святого Йосифа в людський зріст і попросив, щоб вона постояла, поки перейде дощ. Тут Ауреліано II згадав про скарб, схований у відомому тільки Урсулі місці. Однак усі його розпити і хитрі виверти нічого не дали. Заблукавши в лабіринті марення, Урсула все ж зберегла достатньо розуму, щоб не виказати своєї таємниці. Вона твердо намірилася розкрити її тільки тому, хто доведе, що саме він – власник схованого золота. Урсула була така хитра і така непохитна, що коли Ауреліано II спробував видати одного свого товариша по чарці за власника скарбу, вона викрила самозванця, вчинивши останньому допит і наставивши непомітних пасток. Упевнений в тому, що Урсула забере свою таємницю в могилу, Ауреліано II найняв артіль землекопів, буцімто збираючись повикопувати у внутрішньому і задньому дворах осушувальні рови, власноручно перетикав усю землю залізним прутом, обнишпорив її металошукачами різного типу, проте за 3 місяці виснажливих пошуків не знайшов нічого схожого на золото. Потому, сподіваючись, що карти бачать краще, ніж землекопи, він звернувся по допомогу до Пілар Тернери, але вона пояснила йому, що карти можуть сказати правду тільки коли Урсула своєю рукою зніме колоду. І все ж ворожка підтвердила існування скарбу і навіть уточнила, що він складається з 7214 монет у 3 парусинових мішках, зав'язаних мідним дротом і закопаних у крузі радіусом 122 метри, за центр якого править Урсулине ліжко. Однак Пілар Тернера попередила, що скарб не дасться в руки доти, доки не вщухне дощ, і після цього не настане тричі місяць червень, і болота не висохнуть під його сонцем. Велика кількість і неясні подробиці цих відомостей нагадали Ауреліано II розповіді спіритів, і він одразу вирішив шукати далі, хоча на дворі стояв серпень, і до визначених передбаченням умов залишалося щонайменше 3 роки. Насамперед його надзвичайно здивувала, ба навіть спантеличила та обставина, що від Урсулиного ліжка до огорожі заднього двору виявилося рівно 122 метри. Коли Фернанда побачила, як Ауреліано II міряє кімнати, і почула, як він наказує землекопам поглибити рови ще на 1 метр, вона злякалася, що її чоловік схибнувся слідом за своїм братом. Охоплений лихоманкою пошуків, на взірець тієї, яка мучила його прадіда на шляху до відкриттів, Ауреліано II витратив свої останні запаси жиру і знов повернулася його колишня схожість із братом-близнюком. Він був подібний до Хосе Аркадіо II не тільки худорлявою поставою, але й неуважливим поглядом і відчуженим виглядом. Дітям він більше не виділяв уваги. Весь у багнюці з голови до п'ят. Він їв, коли трапиться, примостившись де-небудь у кутку кухні, і ледве відповідав на випадкові запитання Санта-Софії де ля П'єдад. Бачачи, що Ауреліано II працює з таким запалом, якого в ньому годі було й запідозрити, Фернанда сприйняла його азарт за любов до праці, болісну жадобу наживи за самовідданість, упертість за наполегливість. Тепер її гризли докори сумління, коли вона згадувала всі оті уїдливі слова, кинуті чоловікові просто в вічі, щоб вивести його із стану апатії. Але Ауреліано II в той час було не до прощень і примирень. Стоячи по шиї в трясовині з мертвих гілок та зогнилих квітів, він перекопував сад. Внутрішній і задній двори були вже геть розриті.
і так глибоко підкопався під фундамент східної галереї, що якось уночі мешканці будинку попрокидалися від тріску звідкись під землі. У них уже була майнула думка про землетрус, але виявилося, що то провалилася підлога в 3 кімнатах будинку, а в підлозі галереї утворилася здоровенна тріщина, яка сягала аж до Фернандиної спальні. Але й тоді Ауреліано II не відмовився від своїх пошуків. Хоча остання надія згасла, і йому залишалося тільки чіплятися за віщування карт, він усе ж зміцнив підкопаний фундамент, залив тріщину вапняним розчином і копав далі уже з західного боку. Там його і застав 2-й тиждень червня наступного року, коли дощ нарешті почав ущухати. Хмари світлішали, здіймалися вище, і вже було видно, що от-от випогодиться. Так і сталося. У п'ятницю о 2-й годині дня добре сонце осяяло світ. Воно було червоне і шерехате, як цеглина, і майже таке саме свіже, як вода. І відтоді дощ не йшов цілих 10 років. Макондо лежало в руїнах. Замість вулиць тяглися болота, де з багна і твані стирчали уламки меблів та кістяки тварин, порослі різнокольоровими півниками. Остання пам'ять про орди чужинців, що повтікали з Макондо так само поквапно, як і понаїжджали. Будинки, дуже швидко споруджені під час бананової лихоманки, були покинуті. Бананова компанія вивезла все своє майно, і на місці її містечка, огородженого металевою решіткою, позалишалися тільки купи сміття та бруду. Дерев'яні котеджі з прохолодними верандами, де чужинці вечорами безтурботно грали в карти, позникали, ніби зметені згубним вітром, перед течею того майбутнього урагану, який через кілька років зітре Макондо з лиця землі. Після цього згубного вітру збереглося тільки одне єдине свідоцтво того, що тут колись жили люди – рукавичка, забута Патріцією Браун в автомобілі, увитому братками. Зачаровані землі, досліджені Хосе Аркадіо Буендіа в часи заснування міста, ті землі, на яких згодом процвітали бананові плантації, тепер були болотом, утиканим гнилими пнями, а на оголеному далекому обрії ще протягом кількох років безгучно пінилося море. Ауреліано II був приголомшений, коли в першу неділю надягнув суху одежу і вийшов подивитися, що сталося з містом. Ті, хто вижив після дощу, все це були люди, які оселилися в Макондо ще до потрясінь, викликаних навалою бананової компанії, сиділи посередині вулиці, тішачись першими сонячними променями. Їхня шкіра ще зберігала зеленавий відтінок, притаманний водоростям, з неї ще не вивітрився стійкий запах комірчини, що в'ївся за роки дощу, але на обличчях сяяли радісні усмішки від усвідомлення того, що місто, де вони народилися, знову належить їм. Чудова вулиця Турків знов стала такою, як і в минулі часи, коли араби в капцях без задників і з товстими металевими сережками в вухах, араби, які мандрували землею, обмінюючи дрібнички на папуг, врешті-решт знайшли в Макондо надійне пристановище після тисячолітніх блукань. За час, поки йшов дощ, товари, розкладені на лотках, порозпадалися на шматки, а товари, виставлені в дверях, попліснявіли. Прилавки були поточені термітами, стіни роз'їдені вогкістю, але араби вже 3-го покоління сиділи на тих самих місцях так само, як і їхні предки, батьки і діди, мовчазні, незворушні, не підвладні ні часові, ні стихіям. Такі самі живі, чи, може, такі самі мертві, якими вони були після епідемії безсоння, або після 32 війн, розв'язаних полковником Ауреліано Буендіа. Духовна стійкість арабів, яка збереглася серед решток гральних столів і столиків з фрітангою, серед уламків стрілецьких тирів і руїн провулка, де відгадувалися сни і провіщалося майбутнє, викликала такий подив, що Ауреліано II з властивою йому прямотою спитав арабів, які це темні сили прикликали вони собі на поміч, щоб не втонути під час бурі,
І як, чорт забирай, примудрилися не захлинутися? Він повторював це запитання, йдучи від дверей до дверей, і всюди зустрічав одну й ту ж ухильну усмішку, один і той же мрійливий погляд, і діставав одну й ту ж відповідь. А ми плавали. Із усіх жителів Макондо тільки у Петри Котес виявилося арабське серце. На її очах валилися стіни хлівів і стаєнь, та вона не занепала духом і підтримувала порядок у домі. Останній рік вона все намагалася викликати до себе Ауреліано II, безперестану посилаючи йому записки. Проте він відповідав, що не знає, якого дня повернеться до її дому. Але хоч би коли це сталося, він неодмінно принесе з собою мішок із золотими монетами і вимостить ними спальню. І Петра Котес почала копатися в тайниках свого серця, шукаючи там силу, яка допомогла б їй перетерпіти гірку долю. І знайшла злість, справедливу, голодну злість, і заприсяглася поновити статок, прогайнований коханцем і знищений дощем. Це рішення було таке непохитне, що коли через 8 місяців після останньої записки Ауреліано II нарешті прийшов до Петри Котес, то вона, зелена, розпатлана, з запалими очима та коростявою шкірою, писала номери на клаптиках паперу, роблячи з них лотерейні квитки. Він був вражений і стояв мовчки, такий худий і такий врочистий, що Петрі Котес навіть здалося, ніби перед нею не її коханець, яким вона протішилась усе життя, а його брат-близнюк. «Ти з глузду з'їхала», – зрештою озвався він. «Та ж у тебе нема чого розігрувати в лотерею. Хіба що кістки?» Тоді вона запропонувала йому заглянути в спальню. І там Ауреліано II побачив мула. Мул був худющий і жвавий, як і вона, бо Петра Котес живила його ще й своєю злістю. А коли більше не зосталося ні трави, ні кукурудзи, ні коріння, привела до себе в спальню і годувала перкалевими простирадлами, перськими килимами, плюшевими ковдрами, оксамитовими шторами та покривалом з архієпископської постелі, вишитим золотими нитками і оздобленим шовковими китичками. Урсулі довелося докласти чимало зусиль, щоб виконати свою обіцянку – вмерти, як тільки ущухне дощ. Раптові просвідки в її свідомості, поодинокі під час дощу, почастішали з серпня, коли почав віяти палючий вітер, який подушив трояндові кущі, висушив усі болота на камінь і назавжди позасипав пекучим пилом поіржавілі цинкові дахи Макондо та його сторічні мигдалеві дерева. Урсула заплакала від жалю до себе самої, дізнавшись, що понад 3 роки була за іграшку для дітей. Вона змила бруд з обличчя, поскидала з себе кольорові ганчірки, сухих ящирок і жаб, разки чоток та намиста, поначіплювані по всьому тілу, і вперше після смерті Амаранти стала з постелі сама, без нічієї допомоги, готова знову взяти участь у родинному житті. Невгамовне серце скеровувало її в пітьмі. Ті, що помічали Урсулині непевнені рухи або несподівано натикалися на її архангельську руку, постійно випростану на рівні голови, приписували все це немічності старечої плоті і досі не могли навіть припустити, що вона просто сліпа. Але й сліпота не завадила Урсулі виявити, що квіткові клумби, які вона так дбайливо доглядала ще від першої перебудови будинку, порозмивані дощами і порозкопувані Ауреліано II, підлога і стіни порозтріскувалися, меблі порозхитувалися і повицвітали, двері позривано з завіс, а в родині з'явився новий незнайомий дух покори і смутку. Пробираючись навпомацки через порожні спальні, Урсула чула безперервне гудіння термітів, що точили дерево, тріпотіння молі по одежних шафах і грізний шум від велетенських рудих мурах, які, розплодившись за роки дощу, попідривали фундамент будинку. Якось вона відчинила скриню з білизною та одежею і мусила гукати на поміч Санта-Софію де ля П'єдад. Зі скрині полчищами посунули таргани, що попереїдали майже всі речі. «Хіба можна жити далі в такому недбальстві?» – сказала Урсула.
Ці тварюки зрештою пожеруть і нас. Від того дня вона не давала собі ні хвилини спокою. Стаючи у досвіта, кликала на допомогу всіх, кого тільки могла, навіть дітей. Вона розвішувала сушитися на сонці останню вцілілу одіж та білизну, якою ще можна було користуватися, гнала тарганів геть, несподівано атакуючи їх усілякими отрутами, законопачувала ходи, повигризувані термітами в дверях та віконних рамах, душила негашеним вапном мурах по їхніх норах. Спонукувана гарячковим бажанням усе відновити, вона дісталася до найбільш занедбаних покоїв. Примусила родичів очистити від сміття й павутиння кімнату, де Хосе Аркадіо Буендія висушив собі мозок упертими пошуками філософського каменя. Зробила порядок у ювелірній майстерні, де солдати перевернули все догори дном, і врешті попросила ключі від Мелькіадесової кімнати, щоб перевірити, в якому вона стані. Вірна волі Хосе Аркадіо II, який заборонив пускати до цього приміщення будь-кого доти, доки не стане цілком ясно, що він уже помер, Санта-Софія де ля П'єдад, вдаючись до різних зачепок, спробувала змусити Урсулу відмовитися від свого наміру. Але стара вперто стояла на своєму, твердо вирішивши понищити комах по найвіддаленіших закутках будинку. Вона наполегливо долала всі перешкоди і через 3 дні домоглася свого. Мелькіадесову кімнату відчинили. Зсередини вдарив густий сморід, і Урсула мусила вхопитися за одвірок, щоб не впасти. Однак не минуло й 2 секунд, як вона згадала, що в цій кімнаті зберігаються 72 нічні горщики, куплені для школярок, подруг Меме, та що в одну з перших дощових ночей солдати обнишпорили весь будинок, шукаючи Хосе Аркадіо II, але так і не знайшли його. «Боже праведний!» – вигукнула вона, начебто бачила все те на власні очі. «Скільки праці я доклала, щоб привчити тебе до порядку, а ти живеш тут, закалявшись по вуха, мов свиня!» Хосе Аркадіо II і далі розбирав пергамент. Крізь перекуйовджене волосся, що спускалося до підборіддя, видніли тільки вкриті зеленавим нальотом зуби та нерухомі очі. Впізнавши голос своєї прабаби, він повернув голову до дверей, спробував усміхнутися і, сам того не відаючи, промимрив слова, сказані колись Урсулою. «Що ж ти хочеш? Час іде». «Воно то так», – погодилася Урсула, – «і все ж таки». Мовивши це, вона згадала, що достоту те саме відповів їй полковник Ауреліано Буендія в камері смертників. І знову здригнулася, коли подумала, що час не минає, як вона зрештою почала була вважати, а без кінця вертається назад, ніби рухається по колу. Але й цього разу Урсула не занепала духом. Вона висварила Хосе Аркадіо II, ніби малу дитину, примусила його вмитися, поголити бороду і зажадала, щоб він теж допоміг їй завершити відновлення будинку. На думку про необхідність залишити кімнату, де він здобув спокій, добровільний затворник ужахнувся і закричав, що немає такої сили, яка б витягла його звідси, бо він не хоче бачити поїзд із 200 вагонів, навантажених трупами, котрий щовечора відходить з Макондо до моря. Там усі ті, що були на вокзалі. 3408 чоловік. Тільки тоді Урсула збагнула, що Хосе Аркадіо II живе в пітьмі, ще непроглядніший, ніж та, в якій судилося блукати їй самій, у світі такому замкнутому й самотньому, як і світ його прадіда. Вона дала Хосе Аркадіо II спокій, але наказала зняти з його дверей висячий замок, щодня там прибирати, викинути всі нічні горщики, крім одного, і тримати затворника в чистоті й порядку не гірше, ніж його прадіда під час довгого полону під Каштаном. На початку Фернанда сприйняла оте прагнення діяльності, яким перейнялася Урсула, за напад старечого недоумства і на силу стримувала своє обурення. Але тут прийшов лист із Рима. Хосе Аркадіо повідомляв про свій намір відвідати Макондо перед прийняттям довічної обітниці.
І ця добра звістка вкинула Фернанду в такий захват, що вона сама почала прибирати будинок зранку до ночі і поливати квіти по 4 рази на день, аби тільки рідне гніздо не справило на сина поганого враження. Вона знову почала листуватися з невидимими цілителями, а також порозставляла в галереї вазони з папороттю і материнкою та горщики з бегоніями. Потім Фернанда, продавши срібний столовий сервіз, купила глиняний посуд, олов'яні супниці, ополоники та мельхіорові ложки і виделки, після чого стінні шафи звикли зберігати в своїй глибині порцеляну від компанії обох Індій та богемський кришталь набули жалюгідного вигляду. Але Урсулі цього було замало. «Порозчиняйте вікна й двері», – кричала вона, – «насмажте м'яса та риби, накупіть найбільших черепах і нехай приходять чужоземці, хай вони порозкладають свої постелі по всіх кутках і мочаться просто на троянди, хай сідають за столи і їдять скільки влізе, хай ригають, мелють усілякі дурниці, хай лізуть у своїх чоботях просто в кімнати і усюди наносять грязюки, і хай роблять з нами все, що їм забагнеться, бо тільки так уникнемо зубожіння». Але Урсула бажала неможливого. Вона була вже надто стара, надміру зажилася на білому світі, і їй вже стало не до снаги повторити чудо з людяниковими фігурками, а нащадки не успадкували її життєвої стійкості. І за Фернандиним наказом двері будинку залишалися замкнутими. Коштів Ауреліано II, який знову попереносив свої скрині до будинку Петри Котес, ледве вистачало на те, щоб родина не вмерла голодною смертю. Виручивши трохи грошей з лотереї, в якій було розіграно мула, Ауреліано II і Петра Котес купили нових тварин і заснували примітивний лотерейний заклад. Ауреліано II ходив по оселях і пропонував квитки. Він власноручно розмальовував їх чорнилом різних кольорів, намагаючись надати клаптикам паперу якомога привабливішого і переконливішого вигляду. Мабуть, він і не помічав того, що багато людей купували його квитки, спонукуваті почуттям вдячності, а більшість – із жалости. Однак навіть найжалісливіші покупці разом із квитком діставали також і надію виграти свиню за 20 центаву, а телицю за 32. Ця надія так збуджувала їх, що ввечері по вівторках у дворі Петри Котес збирався натовп людей, які чекали тієї хвилини, коли вибраний навздогад хлопчик витягне з торбинки щасливий номер. Невдовзі ці збіговиська перетворились на щотижневий ярмарок, і щойно починало вечоріти, у дворі розставляли столи з фрітангою, лотки з напоями, і багато хто з щасливців одразу жертвував виграну тварину в загальний казан, але з умовою, що хтось запросить музикантів і поставить горілку. Таким чином, Ауреліано II мимоволі взяв до рук акордеон, і йому знову довелося стати учасником скромних турнірів не на жер. Ці жалюгідні силкування влаштовувати бенкети минулих часів допомогли Ауреліану II зрозуміти, як пригасло його колишнє завзяття, і вичерпалася колись нестримна винахідливість головного заводія і танцюриста. Нині він був зовсім не той. 120 кілограмів ваги, які обтяжували його того дня, коли він кинув виклик слонисі, скоротилися до 78. Простодушне, розпухле від пияцтва обличчя, схоже на приплюснутий писок черепахи, тепер видовжилося і стало подібним швидше до морди ігуани. Цього обличчя не покидав неясний вираз смутку і утоми. Але ніколи доти Петра Котес не кохала Ауреліано II так палко, як тепер. Можливо, тому що плутала кохання з жалістю, яку він у неї викликав, та ще з почуттям вірності, породженим в обох зубожінням. Їхнє старе розхитане ліжко перетворилося з місця для любовних безумств на притулок для довірчих розмов. Дзеркала, що повторювали кожен їхній рух, вони познімали і продали, а на виручені гроші купили тварин для лотерей. Перкалеві простирадла та оксамити, які збуджували їх, з'їв мул, і тепер колишні коханці не спали допізна з цнотливістю старого подружжя, що страждає безсонням.
А той час, який вони колись витрачали, вичерпуючи себе самих, використовувався для підбиття підсумків та підрахунку сентаву. Бувало іноді, коли вже й перші півні проспівають, а вони все сидять, ділячи гроші на кубки, прикладаючи монети з однієї кубки в другу так, щоб цієї кубки вистачило на Фернанду, а тієї – на черевики для Амаранти Урсули, а тієї для Санта Софії де ля П'єдад, яка ходить у старій сукні ще з тих часів, коли були заворушені. А цієї, щоб замовити труну для Урсули на той випадок, якщо помре. А тієї, щоб купити кави, на яку ціна підвищується кожні 3 місяці на 1 центаву за фунт. А цієї, щоб купити цукру, який щодень стає все менше солодким. А тієї на дрова, ще не просохлі від дощової пори. А тієї на папір і чорнило різних кольорів для лотерейних квитків, а цієї додаткової на повернення грошей за квитки квітневої лотереї. У телиці, що розігрувалася, з'явилися ознаки сибірської виразки, і дивом вдалося врятувати тільки шкуру, а вже майже всі квитки було продано. І такою чесністю відзначалися їхні меси убоства, що Ауреліано II і Петра Котес завжди виділяли більшу частку Фернанді, роблячи це не через докори сумління, не задля милосердя, а тому, що Фернандине благополуччя було для них дорожчим за їхнє власне. Сказати правду, вони обоє, самі того не усвідомлюючи, думали про Фернанду, мов про свою доньку, яку їм так хотілося і не судилося мати. Було й таке, коли вони аж 3 дні харчувалися кукурудзяною кашею, щоб купити Фернанді скатертину з голландського полотна. Але хоч би як вони надсаджувалися працюючи, хоч би скільки грошей виручали, хоч би до яких удавалися хитрощів, однаково їхні ангели-охоронці щоночі засинали від утоми, не діждавшися, поки вони скінчать розкладати і перекладати монети так, щоб вистачило бодай на прожиток. Грошей завжди було менше, ніж треба, отож, мучачись безсонням, вони запитували себе, що ж це скоїлося в світі. Чому худоба не плодиться так рясно, як колись? Чому гроші знецінюються просто в руках? Чому ті люди, які зовсім недавно безтурботно палили пачки кредиток, танцюючи кумбіамбу, тепер кричать, що їх грабують серед білого дня, коли у них просять якихось жалюгідних 12 центаву на право брати участь у лотереї, де розігрується 6 курок. Ауреліано II думав, хоча й не казав цього вголос, що корінь зла не в довколишньому світі, а десь у потаємному закутку незбагненного серця Петри Котес. Під час потопу там щось зрушилося, і тому худоба поробилася неплідною, а гроші стали текучими, як вода. Заінтригований цією таємницею, він глибоко зазирнув у душу своєї коханої, але, шукаючи вигоди, несподівано знайшов там любов і, спонукуваний корисливими розрахунками пробудити пристрасть у Петрі Котес, зрештою, сам закохався в неї. Зі свого боку Петра Котес кохала Ауреліано II дедалі дужче в міру того, як відчувала його чимраз більшу ніжність. В розпалі своєї осені вона повернулася до дитячої, простодушної віри в прислів'я «де бідність, там і любов». Тепер вони обоє з соромом і прикрістю згадували безумні бенкети, згадували багатство, яке переливалося через вінця, згадували шалену розпусту минулих років і скаржилися на те, що надто дорогою ціною врешті знайшли рай самотності на двох. Палко закохані після стількох років безплідного співжиття, вони мов чудом тішились відкриттям, що можна кохати одне одного і за обіднім столом не менше, ніж у ліжку. Вони досягли такого щастя, що, незважаючи на цілковите виснаження і старість, пустували далі, мов ті кроленята, і гризлися між собою, мов собаки. Виручка від лотерей не збільшувалася. Спершу Ауреліано II по 3 дні щотижня зачинявся в своїй старій конторі торговця худобою і розмальовував квиток за квитком, досить вдало зображаючи червону корівку, зелене поросятко або зграйку синіх курочок, залежно від того, які призи розігрувалися в лотереї.
і старанно виводив друкованими літерами назву, якою Петра Котес надумала охрестити підприємство – «Лотерея Божественного провидіння». Але згодом йому довелося розмальовувати понад 2000 квитків щотижня. І зрештою він відчув таку втому, що замовив каучукові штампи з назвою лотереї, зображеннями тварин і номерами. Відтоді його робота звелася до змочування штампа, який він прикладав до подушечок, просочених чорнилом різних кольорів. В останні роки Ауреліану II спало на думку замінити номери на квитках загадками і ділити виграш між тими, хто відгадає загадку. Однак ця система виявилася надто складною. До того ж вона надавала широке поле для всіляких підозр, отож після другої спроби від загадок довелося відмовитися. Зранку і до пізнього вечора Ауреліано II усе зміцнював престиж своєї лотереї і ледве знаходив час, щоб побачитися з дітьми. Фернанда влаштувала Амаранту Урсулу в невеличку приватну школу, куди щороку приймали тільки 6 учениць, але відмовилася дозволити маленькому Ауреліану відвідувати міську школу. Вона, мовляв, і так уже пішла на надто великі поступки, дозволивши хлопчику вільно ходити по будинку. Крім усього, тоді до шкіл брали тільки законно народжених дітей від батьків, що перебували в церковному шлюбі, а в свідоцтві про народження, прив'язаному разом із соскою до корзини, в якій Ауреліану принесли хлопця, було записано як підкидька. Тож він і далі жив під замком, полишений на лагідний погляд Санта-Софії деля П'єдад та Урсули. В години прояснень її розуму і, слухаючи повчання обох бабів, осягав тісний світ. Ауреліано ріс чемним, самолюбним хлопцем, наділеним невтомною допитливістю, яка дратувала дорослих, але він, на відміну від полковника в тому ж віці, не володів проникливістю і ясновидющим зором, а дивився навіть трохи неуважливо і раз у раз кліпав очима. Поки Амаранта Урсула вчилася в школі, він копав черв'яків і мучив комах у садку. Якось, коли Ауреліано запихав у коробку скорпіонів, збираючись випустити їх в Урсулину постіль, Фернанда спіймала його за цією справою і замкнула в колишній спальні Меме, де він почав шукати рятунку від самотності, розглядаючи малюнки в енциклопедії. Там і натрапила на нього Урсула, яка ходила по кімнатах з пучком кропиви в руках, кроплячи стіни свіжою водою. І дарма, що вже багато разів з ним зустрічалася, спитала, хто він такий. «Я Ауреліано Буендіа», – відповів він. «Правильно», – сказала вона, – «тобі вже пора вивчати ювелірну справу». Урсула знову сприйняла його за свого сина, бо щойно перестав віяти гарячий вітер, що заступив дощ, і на який час був прояснив її розум. У голові в неї знову потьмарилося. Коли стара заходила до спальні, то перед нею щоразу поставали її померлі родичі. Петроніла Ігуаран у пишному криноліні й вишитій бісером шалі, яку вона накидала на себе при світських візитах. І паралізована бабуся Транкіліна Марія Мініата Алакоке Буендіа, що, сидячи в гойдалці, обмахувалася павиним пером. І прадід Ауреліано Аркадіо Буендіа в мундирі віце-королівського гвардійця. І батько Ауреліно Ігуаран, котрий придумав молитву, від якої личинки Гедзів здихали і падали з корів. І богобоязлива мати, і двоюрідний брат, який народився з поросячим хвостиком. І Хосе Аркадіо Буендіа з спокійними синами. Всі вони сиділи на стільцях, порозставлених попід стінами, немовби поприходили не в гості, а пильнувати над мерцем. Вона заводила з ними жваву бесіду, обговорюючи події, не зв'язані між собою ні місцем, ні часом. Коли Амаранта Урсула, що повернулася зі школи, і Ауреліано, якому набридла енциклопедія, заходили до спальні, вона сиділа на ліжку і голосно розмовляла сама з собою, блукаючи лабіринтом спогадів про померлих. Якось Урсула раптом страшним голосом закричала «Пожежа!» і викликала переполох у всьому домі. Насправді ж вона згадала пожежу в стайні, яку бачила, коли їй було 4 роки.
Стара так плутала минуле й теперішнє, що навіть під час прояснень розуму, які ще двічі або тричі були в неї перед смертю, ніхто не знав напевне, чи вона говорить про те, що відчуває в цю хвилину, а чи про те, що згадує. Урсула поступово висихала, перетворюючись на мумію ще за життя, і всохла до такої міри, що в останні місяці свого існування стала нагадувати чорносливину, загублену в нічній сорочці, а її постійно випростана рука зробилася схожою на лапку мавпочки. Вона могла по кілька днів перебувати в стані цілковитої нерухомості, і Санта-Софія деля П'єдад струшувала нею, щоб упевнитися, чи жива вона, садовила собі на коліна і напувала з ложечки сиропом. Урсула здавалася бабусею немовлям. Амаранта Урсула і Ауреліано брали її на руки, носили по спальні і клали на вівтар, аби переконатися, що вона тільки трішечки більша від Ісуса немовляти. А якось увечері сховали в шафі у комірчині, де її могли з'їсти пацюки. У вербну неділю, коли Фернанда слухала месу, вони зайшли до спальні і схопили Урсулу за голову і за щиколотки. «Бідненька прабабуся», – мовила Амаранта Урсула, – «вона померла від старости». Урсула стрепенулася. «Я жива», – заперечила вона. «Бачиш», – провадила далі Амаранта Урсула, стримуючи сміх, – «навіть не дихає». «Але ж я говорю», – вигукнула Урсула. «І навіть не говорить», – докинув Ауреліано. «Вмерла, як цвіркун». Тоді Урсула здалася перед очевидністю. «Боже мій», – тихо вигукнула вона, – «то це і є смерть?» І завела молитву, незв'язну, довженну молитву, яка тривала понад 2 дні, аж поки врешті у вівторок вилилася в безладну суміш звернень до Бога та практичних настанов. Винищуйте рудих мурах, бо інакше може завалитися будинок. Нехай не загасає лампада перед дагеротипом Ремедіос. Ні один Буендіа не повинен брати за себе родичку, бо на світ народжуватимуться діти зі свинячими хвостами. Ауреліано II спробував, навіть скориставшися маренням Урсули, випитати в неї, де сховане золото, але всі його намагання скінчилися намарне. «Коли повернеться хазяїн, – відказала Урсула, – то Господь його просвітить, і він сам знайде скарб». Санта-Софія деля П'єдад була впевнена, що Урсула може вмерти з хвилини на хвилину, бо останні дні в природі спостерігалися якісь незбагненні явища. Троянди пахли полином, зерна квасолі, висипавшись із гарбузової ринки, яку впустила Санта-Софія деля П'єдад, склалися на підлозі в геометрично правильне зображення морської зірки. А якось уночі в небі пролетіла ціла вервечка оранжевих дисків, що світилися. Вона вмерла рано вранці в четвер страсного тижня. Останнього разу, ще при банановій компанії, коли Урсула з допомогою родичів намагалася встановити, скільки їй років, то налічили щонайменше 115 і щонайбільше 122 роки. Її поховали в маленькій труні, трохи більшій від корзинки, в якій принесли Ауреліано. Народу на похороні було мало. Це пояснювалося почасти тим, що багато людей уже забули Урсулу, а почасти несамовитою спекою. Того полудня так пекло, що птахи втрачали орієнтацію і на люту, мов дробинки, вдарялися об стіни або, пробиваючи металеві стіни на вікнах, умирали в спальнях. Спершу вирішили, що вони мруть від чуми. Господині знемагали, вимітаючи з кімнат мертвих птахів. Особливо багато їх гинуло в години сієсти. А чоловіки вивертали в річку цілі вози пташиних тілець. У світлу неділю Христову столітній падре Антоніо Ісабель проголосив в казальниці, що моровицю на птаство наслав вічний жид, якого святому отцю буцімто довелося побачити на власні очі минулої ночі. Він описав його як виплод кацапа і єретички, як породження пекла, чий подих розпікає повітря, а сама поява спричинює до того, що жінки зачинають покручів.
Мало хто повірив цим апокаліптичним откровенням, бо все місто давно було впевнене, що парафіяльний священник на старості зсунувся з глузду. Але в середу рано вранці одна жінка підняла сусідів нестямним вереском. Вона виявила сліди ратиць, що належали якійсь невідомій тварині. Ці сліди були чіткі й своєрідні, тож усі, хто бачив, більше не сумнівалися в тому, що їх залишила страшна істота, схожа на змальоване священником чудисько. В кожному дворі влаштували пастку, і невдовзі загадкового пришельця було спіймано. Через 2 тижні після Урсулиної смерті Петру Котес і Ауреліану II розбудило посеред ночі моторошне волання, схоже на ревіння молодого бичка. Коли вони вийшли подивитися, що сталося, гурт чоловіків уже знімав чудисько з гострих кілків, позабиваних у дно ями, присипаної сухим листям, і воно не ревло. Важила та потвора, як добрий бик, хоча була не більша за хлопчика-підлітка. З ран сочилася зелена в'язка кров. Тіло було вкрите цупкою, всіяною кліщами, шерстю і струпами. Але на відміну від породження пекла, яке бачив священник, частини цього тіла скидалися на людські. Мертвий нагадував навіть не людину, а радше захирілого ангела. У нього були чисті тонкі руки, великі похмурі очі, а на лопатках 2 мозолисті, посічені рубцями кукси, залишки дужих крил, повідтинених, очевидно, сокирою дроворуба. Труп підчепили за щиколотки до одного з мигдалевих дерев на площі, щоб усі могли подивитися на нього, а коли він почав розкладатися, спалили на вогнищі, бо ж годі було визначити, хто цей виродок – тварина, яку належить кинути в річку, а чи християнин, достойний похорону. Так і не дізналися, чи справді через нього гинули птахи, але жодна молода не зачала покруча, про що віщував падре, і спека не ослабла. Наприкінці року померла Ребека. Її незмінна служниця Археніда звернулася до влади з проханням виламати двері спальні, де 3 дні перед тим зачинилася її господиня. Двері зламали. Ребека з облесілою від лишаїв головою лежала на своїй самотній постелі, скорчившись, ніби креветка, і закусивши в роті великого пальця. Ауреліано II узяв на себе турботи про похорон і спробував відремонтувати будинок, сподіваючись продати його. Але дух руйнування надто глибоко вкорінився у цю будівлю. Щойно покривали стіни фарбою, як вони знову облуплювалися, і найтовщий шар вапняного розчину не міг перешкодити бур'янам проростати крізь підлогу, а підпіркам гнити в задушливих обіймах плюща. Отак і велося в Макондо, відколи вщух дощ. Мляві, неквапливі люди не здатні були опиратися невситимій зажерливості забуття, яке мало-помалу безжально поглинало всі спогади, і коли в річницю неєрландської капітуляції до Макондо приїхали посланці президента республіки з наказом будь-що вручити орден, від якого стільки разів відмовлявся полковник Ауреліано Буендія, вони проблукали цілий вечір, розшукуючи кого-небудь, хто міг би сказати, де знайти нащадків героя. Ауреліано II мало не спокусився і не прийняв ордена, думаючи, що той зроблений із чистого золота. Але Петра Котес заявила, що це буде негідним вчинком. І він відмовився від свого наміру, хоча представники президента вже найняли оркестр і підготували промови для урочистої церемонії. Саме в ту пору до Макондо повернулися цигани, останні хранителі Мелькіадесової вченості, і застали містечко в занедбанні, а його жителів зовсім відчуженими від решти світу. Тоді цигани знову стали ходити по будинках із намагніченими залізяками, видаючи їх за останній винахід вавилонських мудреців, і знову збирали сонячні промені велетенською лупою. І не бракувало ні розумників, що витріщалися, пороззавлявши роти на те, як тази літали з полиць, а казанки котилися до магнітів, ні цікавих, готових заплатити 50 центаво за те, щоб удосталь надивитися на циганку, яка виймала з рота, а потім знову вставляла туди штучну щелепу.
Коло безлюдного вокзалу тепер тільки на хвилину зупинявся старезний паровоз із кількома жовтими вагонами, які нікого і нічого не везли. Це все, що зосталося від колишнього руху, від переповненого пасажирами поїзда, до якого сеньор Браун чіпляв свій вагон із скляним дахом і єпископськими кріслами, та від ешелонів із фруктами по 120 вагонів кожний, що один за одним підходили до станції протягом усього вечора. Церковні уповноважені, котрі приїхали перевірити на місці повідомлення падре Антоніо Ісабеля про дивну моровицю на птахів та принесення в жертву вічного жида, застали шановного падре за грою в піжмурки з дітлахами, визнали його повідомлення виплодом старечих галюцинацій і відпровадили священника до притулку. Через кілька днів до міста прибув падре Аугусто Анхель, подвижник найновішої випічки. Непримиренний, сміливий аж до зухвальства, він власноручно калатав у різні дзвони по кілька разів на день, щоб душі віруючих не спали, і ходив від дому додому, спонукаючи сплюхів пробудитися і йти до меси. Проте не минуло й року, як падре Аугусто Анхель мусив визнати свою поразку, оскільки не годен був опиратися духові лінощів, що витав у повітрі розпеченому пилові, що набивався всюди і все старив. Після смерті Урсули дім знову опинився в занедбаному стані, з якого його не може вирятувати навіть така рішуча і вольова натура, як Амаранта Урсула, коли через багато років вона, вже доросла жінка, без забобонів, весела, сучасна, життєрадісна, міцно стоячи обома ногами на землі, розчинить навстіж двері й вікна, щоб відігнати дух руйнації, оновить сад, винищить рудих мурах, які вже серед білого дня повзали по галереї, і марно силкуватиметься повернути оселі Буендіа загаслий дух гостинності. Пристрасть до затворництва, якою була одержима Фернанда, стала неподоланною загатою для шляху бурхливого сторіччя Урсули. Фернанда не лише відмовилася розчинити двері, коли затих спекотний вітер, але й звеліла позабивати вікна дошками, щоб поховати себе живцем, дотримуючи батьківських напучень. Дороге листування з невидимими цілителями скінчилося повним крахом. Після багатьох відстрочень Фернанда замкнулася в своїй спальні в призначений день і годину, лягла на ліжко, повернувшись головою на північ, накрита тільки білим простирадлом. О 1-й годині ночі вона відчула, що їй на обличчя поклали серветку, змочену якоюсь крижаною рідиною. Коли Фернанда прокинулася, у вікно світило сонце, а в неї на животі червонів грубий дугастий шрам. Починаючись у паху, він сягав до грудини. Та перше, ніж минув термін приписаного післяопераційного відпочинку, Фернанда одержала листа від невидимих цілителів. У листі повідомлялося, що її піддали ретельному обстеженню, яке тривало 6 годин, а де при цьому в організмі не виявили жодних внутрішніх порушень, що могли б викликати симптоми, неодноразово і так докладно описані нею. Згубна звичка Фернанди не називати речей своїми іменами знову підвела її, бо єдине, що виявили хірурги-телепати, було опущення матки, а його можна було усунути і без операції з допомогою бандажа. Розчарована Фернанда спробувала дістати точніші пояснення, але невидимі кореспонденти перестали відповідати на її листи. Розчавлена вагою незрозумілого слова «бандаж», Фернанда вирішила, відкинувши соромливість, спитати у лікаря-француза, що воно таке. І тільки тоді дізналася, що француз уже 3 місяці як повісився на крокві у сараї, і всупереч волі народу був похований на цвинтарі одним ветераном війни, старим товаришем по зброї полковника Ауреліано Буендіа. Тоді Фернанда звірилася своєму синові Хосе Аркадіо, і той прислав їй бандажі з Рима разом з інструкцією, як ними послуговуватися. Спочатку Фернанда вивчила інструкцію на пам'ять, а потім викинула її в убиральню, щоб приховати від усіх свою недугу. Але це було зайвою пересторогою, бо мешканці будинку не звертали на Фернанду ніякої уваги.
Санта Софія де ля П'єдад поринула в самотню старість. Вона варила убогий обід для своєї родини, а решту часу присвячувала доглядові за Хосе Аркадіо II. Амаранта Урсула, яка до певної міри успадкувала красу Ремедіос Прекрасної, тепер старанно готувала уроки, а не марнувала час, як раніше, на те, щоб мучити Урсулу. Дочка Ауреліано II стала виявляти неабиякий розум і відзначалася старанністю. Ці риси відживили в душі батька надії, які колись викликала в нього Меме. Він пообіцяв Амаранті Урсулі, що згідно зі звичаєм, упровадженим ще за бананової компанії, пошле її до Брюсселя закінчувати освіту. І ця мрія спонукала його знову відродити землі, спустошені потопом. Ауреліано II бачили в домі рідко, він приходив туди тільки заради Амаранти Урсули, бо для Фернанди він з часом перетворився на зовсім чужу людину, а малий Ауреліано, стаючи юнаком, дедалі більше заглиблювався в свою самотність. Ауреліано II вірив, що старість пом'якшить серце Фернанди, і вона дозволить своєму невизнаному внукові прилучитися до життя міста, де, звісно, ніхто й не подумає порпатися в його родові. Але Ауреліано, очевидно, вподобав затворництво й самотину, не виявляючи ані найменшого бажання пізнати світ, що починався за порогом будинку. Коли Урсула примусила родичів відчинити Мелькіадесову кімнату, Ауреліано почав тинятися біля дверей, зазирати в щілину, і невідомо як і коли, він та Хосе Аркадіо II встигли заприятелювати. Ауреліано II зауважив їхню дружбу набагато пізніше, ніж вона зав'язалася. Це сталося в той день, коли хлопчик заговорив про криваву бійню на вокзалі. Якось за столом хтось пожалкував, що бананова компанія залишила Макондо, бо відтоді, мовляв, місто почало занепадати. Але малий Ауреліано вступив у суперечку, і в його словах уже відчувався зрілий чоловік, здатний висловлювати свої думки. На його думку, яка не збігалася з загально прийнятою, Макондо процвітало і мало велике майбутнє, поки його не збила з доброго шляху, не розбестила, не пограбувала дощенту бананова компанія, чиї інженери викликали потоп, не бажаючи йти на поступки робітникам. Хлопчик говорив так розумно, що здався Фернанді блюзнірською пародією на Ісуса серед книжників. Він розповів із точними і переконливими подробицями, як війська розстріляли з кулеметів натовп робітників. Понад 3000 чоловік, що зібралися біля вокзалу, розповів, як трупи повантажили в ешелон із 200 вагонів і поскидали в море. Фернанда, як і більшість людей, переконана в справедливості офіційної версії, яка проголошувала, буцімто на привокзальній площі нічого не сталося, була шокована думкою, що хлопчик успадкував анархістські нахили полковника Ауреліано Буендіа і наказала йому замовкнути. Ауреліано II, навпаки, підтвердив достовірність розповіді свого брата-близнюка. І справді, Хосе Аркадіо II, якого всі вважали божевільним, був у той час найрозумнішим з усіх домочадців. Він навчив малого Ауреліано читати і писати, залучив до дослідження пергаментів і прищепив хлопчикові свою особисту думку про те, що принесла Макондо бананова компанія. Думка ця настільки не збігалася з брехливою версією, прийнятою істориками і висвітлюваною в підручниках, що через багато років, коли Ауреліано вступить у життя, усі вважатимуть його розповідь вигадкою. У відлюдній кімнатці, куди не проникали ні палючий вітер, ні пил, ні спека, вони обидва згадували далекий привид старого діда в капелюсі із крисами, як воронові крила. За багато років перед їхнім народженням, сидячи ось тут спиною до вікна, він розповідав про Всесвіт. Обидва водночас зауважили, що в цій кімнаті завжди березень і завжди понеділок. І тоді вони зрозуміли, як помилялася родина, вважаючи Хосе Аркадіо Буендіа божевільним. Навпаки, він єдиний на весь дім мав досить ясний розум, щоб осягнути ту істину,
що час у своєму русі також стикається з перешкодами і зазнає аварій, а тому від часу може відколотися шматок і навіть застрягнути в якійсь кімнаті. Крім того, Хосе Аркадіо II вдалося класифікувати криптографічні знаки пергаментів і скласти з них таблицю. Він упевнився, що вони відповідають абетці від 47 до 53 літер, які написано окремо, схоже на маленьких павучків і кліщів, а сполучені в рядки нагадують білизну, порозвішувану сушитися на дротині. Ауреліано згадав, що бачив щось подібне в англійській енциклопедії. Він приніс її і почав порівнювати. Таблиці справді збігалися. І ще Ауреліано II пробував влаштовувати лотереї з загадками. Він став відчувати вранці якусь заваду в горлі. Немов би там застряг клубок здушених сліз. Петра Котес вирішила, що це просто недуга, викликана поганим часом, і понад рік щіточкою змащувала йому піднебіння бджолиним медом та соком редьки. Коли ж пухлина в горлі так розрослася, що зробилося важко дихати, Ауреліано II відвідав Пілар Тернеру і спитав, чи вона не знає якої-небудь цілющої трави. Але його незламна бабуся, що дожила вже до 100 років на відповідальній роботі хазяйки підпільного борделя, як і перше вважала медицину забобоном, і звернулася по консультацію до карт. Випав червовий король, поранений у горло шпагою пікового валета. Звідси вона дійшла висновку, що Фернанда намагалася повернути чоловіка додому, послуговуючись таким застарілим засобом, як стромляння шпильок у його портрет, але, не маючи достатніх знань з чаклунства, викликала внутрішню пухлину. Ауреліано II не пам'ятав, щоб з нього були які-небудь фотографії, крім весільних, що зберігалися цілі й неушкоджені в родинному альбомі. Тимто він потайки від своєї дружини обшукав весь будинок, аж поки зрештою виявив у глибині комода з 50 бандажів у незвичній упаковці. Гадаючи, що ці гарні гумові штуки мають якийсь стосунок до чаклунства, він запхнув одну з них до кишені і поніс показати Пілар Тернері. Та не змогла, напевне, сказати про призначення і природу таємничого предмета, але він видався їй таким підозрілим, що вона звеліла принести оті 50 бандажів і про всяк випадок спалила їх у вогнищі, яке розіклала в дворі. Щоб зняти гадану причину, наслану Фернандою, вона порадила Ауреліану II взяти квочку, покропити її власною сечею, а відтак закопати живцем під каштаном. Ауреліано II виконав цю пораду зі щирою вірою в успіх і тільки-но присипав сухим листям пориту землю, як йому вже здалося, ніби дихати стало легше. Фернанда пояснила собі зникнення бандажів помстою невидимих цілителів, нашила на сорочці зі споду кишеню і зберігала там нові бандажі, що прислав їй син. Через 6 місяців після поховання курки Ауреліано II прокинувся опівночі від нападу кашлю і відчув, як його зсередини розривають залізні клешні велетенського рака. І саме тоді зрозумів, що хоч би скільки чарівних поясів він спалив, хоч би скільки зачаклованих курок полив власною сечею, він однаково невдовзі має померти. І це єдина сумна правда. Він нікому не розкрив своїх думок. Мучачись від страху, що він може вмерти, перш ніж вирядить Амаранту Урсулу до Брюсселя, він старався, як ніколи доти, і влаштовував по 3 лотереї на тиждень замість однієї. Ставав у досвіта, оббігав містечко, не минаючи навіть найдальших та найубогіших околиць, і з болісною тугою, зрозумілою тільки вмирущим, намагався розпродати свої квитки. «Ось тут божественне провидіння!» – вигукував він. «Не випустіть його з рук, воно приходить тільки раз на 100 років». Ауреліано II робив зворушливі зусилля, щоб здаватися веселим, привітним, балакучим. Але з першого погляду на його пітне, бліде обличчя ставало ясно, що він на цім світі не жилець. Іноді бідолаха заходив на якесь пустирище, де ніхто його не бачив,
і сідав бодай на хвильку перепочити від залізних клешень, що шматували його зсередини. А опівночі знову вирушав блукати веселим кварталом, спокушаючи самотніх жінок, які зітхали біля грамофонів можливістю великого виграшу. «Ось цей номер не випадав уже 4 місяці», – звертався він до них, показуючи свої квитки. «Не пропускайте його, життя коротше, ніж ви гадаєте». Врешті-решт до нещасного втратили всяку повагу, стали глузувати з нього і в останні місяці життя уже не величали, як раніше, доном Ауреліано, а не соромлячись, називали просто в очі «Дон Божественне провидіння». Голос почав зраджувати його, робився дедалі глухішим і зрештою перейшов у собаче гарчання. Але Ауреліано II ще знаходив в собі силу підтримувати в людей інтерес до роздачі виграшів у дворі Петри Котес. Однак у міру того, як він втрачав голос, а біль загострювався і загрожував невдовзі зробитися нестерпним, йому ставало чимраз ясніше, що розігрувані в лотереї свині та кози не допоможуть дочці поїхати до Брюсселя. І тоді в нього сяйнула думка влаштувати запаморочливу лотерею, розіграти спустошені потопом землі, адже люди з капіталом можуть їх відродити. Ця думка видалася всім такою знадливою, що сам Алькад зголосився сповістити про лотерею особливим указом. Продавалися квитки по 100 песо, їх купували в складчину, утворюючи з цією метою компанії. І не минуло й тижня, як усе було розкуплено. Увечері після розігрування щасливці влаштовували бучне свято, яке трохи нагадувало гамірливі свята минулих років, коли процвітала бананова компанія. І Ауреліано II востаннє грав на акордеоні забуті мелодії пісень Франсіско Людини, однак співати ці пісні він уже не міг. Через 2 місяці Амаранто Урсула від'їхала до Брюсселя. Ауреліано II віддав дочці не тільки виручку від незвичайної лотереї, але й усе, що йому вдалося заощадити за останні місяці, а також невелику суму від продажу піаноли, клавікордів та інших старих пожитків, які вже всім набридли. За його розрахунками, цих грошей мало вистачити на весь час навчання. Невідомо було тільки одне – чи залишиться на дорогу назад. Фернанда, обурена до глибини душі думкою, що Брюссель, розташований так близько від гріховного Парижа, вперто опиралася доччиній поїздці, але її заспокоїв рекомендаційний лист падре Анхеля, адресований до пансіону юних католичок, який утримували черниці і в якому Амаранта Урсула обіцяла жити до кінця навчання. Крім того, священник розшукав групу францисканських черниць, котрі їхали до Толедо, і ті погодились взяти дівчину з собою, а в Толедо знайти їй надійних супутників аж до Брюсселя. Поки з цього приводу велися жваве листування, Ауреліано II з допомогою Петри Котес зготував Амаранту Урсулу в дорогу. На той вечір, коли її речі лежали спаковані в одній зі скринь, де колись зберігався Фернандин посаг, усе було так добре продумано, що майбутня студентка вже знала на пам'ять. В яких сукнях і вельветових туфлях вона перепливатиме Атлантику, та де лежать блакитне вовняне пальто з мідними гудзиками і сап'янові черевички, в них їй належить сходити на берег. Вона твердо знала, як їй треба ступати, йдучи трапом на борт корабля, щоб не впасти в воду. Знала, що ні під яким приводом не повинна розлучатися з черницями, а свою каюту може залишати тільки для того, щоб попоїсти, та що у відкритому морі ні в якому разі не повинна відповідати, коли її почне хтось незнайомий про що-небудь розпитувати, чи то буде чоловік, чи жінка. Вона взяла з собою пляшечку з краплями від морської хвороби та зошит, де падре Анхель власноручно записав 6 молитов заклинань проти бурі. Фернанда пошила їй брезентовий пояс для зберігання грошей і показала, як прилаштувати його, щоб можна було не знімати навіть на ніч. Вона намагалася подарувати дочці золотий нічний горщик, вимитий жавелем і продезінфікований спиртом,
але Амаранта Урсула не прийняла подарунок, мовляв, вона боїться, що її майбутні товаришки по коледжу глузуватимуть з нею. Мене кілька місяців, і Ауреліано II на смертному ложі згадає дочку такою, якою бачив її востаннє. Амаранта Урсула марно силкується опустити запорошене скло вагона другого класу, щоб вислухати останні Фернандині напучування. На ній блідо-рожева шовкова сукня з бутоньєркою і штучних братків на правому плечі, сап'янові черевички з перетинкою і на низькому підборі та шовкові панчохи з круглими гумовими підв'язками. Вона невисокого зросту, з розпущеним довгим волоссям і жвавим поглядом, подібним до погляду Урсули в такому ж віці. А її манера прощатися без сліз, але й без усмішки говорить про твердість духу, успадковану від прапрабаби. Прискорюючи ходу, поки поїзд набирав швидкість, Ауреліано II йшов обік вагона і вів Фернанду під руку, щоб вона не спіткнулася. Побачив, як донька кінчиками пальців послала йому повітряний поцілунок і ледве встиг махнути рукою у відповідь. Подружжя довго стояло нерухомо під палючим сонцем, дивлячись, як поїзд перетворюється на чорну цяточку на обрії. Це вперше після весілля вони стояли, побравшися за руки. 9 серпня, ще до того, як прийшов перший лист із Брюсселя, Хосе Аркадіо II розмовляв за Ауреліано в Мелкіадесовій кімнаті і раптом чомусь сказав: «Запам'ятай назавжди, їх було понад 3000, і всіх кинули в море». Відтак упав до лілиць на пергаменти і умер з розплющеними очима. Тієї ж хвилини на Фернандиній постелі скінчилася довга болісна боротьба, яку його брат-близнюк вів із залізними клешнями рака, що шматували йому горло. За тиждень до цього Ауреліано II повернувся в батьківський будинок без голосу, без подиху, самі шкіра та кістки. Повернувся зі своїми переїзними скринями та облупленим акордеоном, щоб виконати свою обіцянку – померти біля дружини. Петра Котес допомогла йому зібрати білизну і попрощалася з ним, не проливши жодної сльозинки, але забула покласти в скриню лаковані черевики, в яких він хотів лежати в труні. Тому, коли їй стало відомо, що Ауреліано II помер, вона вдяглася в чорне, загорнула черевики в газету і попросила у Фернанди дозволу підійти до тіла. Фернанда не дала їй переступити навіть через поріг. «Спробуйте стати на моє місце», – благала Петра Котес. «Уявіть собі, як я його любила, коли йду на таке приниження». «Нема такого приниження, якого б не заслуговувала підложниця», – відповіла Фернанда. «Краще зачекай, поки умре ще хтось із тих багатьох, з якими ти спала, і взуй його в ці черевики». Виконуючи свою обітницю, Санта-Софія де ля П'єдад кухонним ножем перерізала трупові Хосе Аркадіо II горло, аби бути певною, що його не поховають живцем. Тіла братів поклали в однакові труни, і тоді всі побачили, що в смерті вони знову зробилися так само схожими один на одного, якими були замолоду. Давні товариші по чарці Ауреліано II поклали на його труну вінок, повитий темно-ліловою стрічкою з написом «Плодіться, корови, життя бо коротке». Фернандо обурило таке блюзнірство, і вона наказала викинути вінок на смітник. У метушні останніх приготувань засмучені п'янички, які виносили труни з будинку, переплутали їх і поховали тіло Ауреліано II в могилі, викопаній для Хосе Аркадіо II, а тіло Хосе Аркадіо II в могилі, призначеній для його брата. І ще багато років Ауреліано не залишав Мелкіадесової кімнати. Він вивчив на пам'ять фантастичні легенди з розшарпаної книжки, стислий виклад учення ченця Германа Паралітика, нотатки про демонологічну науку, віки Нострадамуса та його дослідження про чуму. І таким чином перейшов у юнацтво, не маючи уявлення про свій час, але володіючи найважливішим знанням людини середньовіччя.
Хоч би коли Санта Софія де ля П'єдад зайшла до кімнати, вона незмінно заставала Ауреліано заглибленим у читання. Рано вранці вона приносила йому чашку кави без цукру, опівдні тарілку вареного рису з кількома шматочками смаженого банана, єдине, що їли в домі після смерті Ауреліано II. Вона підстригала йому чуприну, висвічувала комах, перешивала для хлопця старий одяг і білизну, які знаходила по забутих скринях. А коли в того почали сіятися вуса, принесла бритву і мисочку для гоління, що належали полковникові Ауреліано Буендія. Син Меме був схожий на нього більше, ніж власні сини полковника, навіть більше, ніж Ауреліано Хосе. Цю схожість особливо підкреслювали випнуті вилиці та рішуча і водночас трохи сувора лінія вуст. Свого часу, коли в Мелькіадесовій кімнаті сидів Ауреліано II, Урсулі здавалося, що він говорить сам до себе. Те саме думала тепер Санта Софія де ля П'єдад і про Ауреліано. Насправді ж Ауреліано розмовляв із Мелькіадесом. Одного спекотного полудня, невдовзі після смерті братів-близнюків, він побачив на ясному тлі вікна похмурого дідугана в капелюсі з крисами, мов воронові крила. Старий був ніби втіленням якогось туманного образу, збереженого пам'яттю Ауреліано ще задовго до його появи на світ. До того часу Ауреліано вже скінчив класифікацію абетки пергаментів, тому на Мелькіадесове запитання, чи він дізнався, якою мовою зроблено нотатки, він, не вагаючись, відповів – санскритом. Мелькіадес сказав, що йому вже недовго залишилося навідуватися до своєї кімнати. Але він спокійно і остаточно відійде до царства смерті, знаючи, що Ауреліано встигне вивчити санскрит до того, як пергаментам сповниться 100 років і можна буде розшифровувати їх. Саме він підказав Ауреліано, що в провулку, який виходить до річки, де за бананової компанії провіщали майбутнє і відгадували сни, один учений каталонець тримає книжкову крамницю, і в ній є початковий курс санскриту. Тож Ауреліано повинен поквапитися придбати цю книжку, бо за 6 років її переточить міль. Уперше за все своє довге життя Санта Софія де ля П'єдад виявила якесь почуття, і це було почуття великого подиву, що охопило її, коли Ауреліано попросив, щоб вона принесла йому з крамниці каталонця книжку, яка стоїть між визволеним Єрусалимом і поемами Мільтона в правому кутку другого ряду книжкових полиць. А що Санта Софія де ля П'єдад не вміла читати, то визубрила на пам'ять усі ці відомості і роздобула потрібні гроші, продавши одну з 17 золотих рибок, схованих у майстерні. Тільки вона та Ауреліано знали, де вони лежать після тієї ночі, коли солдати обшукали будинок. Ауреліано успішно вивчав санскрит, а Мелькіадес з'являвся чим далі рідше і ставав усе більше далеким, поступово розчиняючись у сліпучому полуденному сяйві. Під час останньої появи Мелькіадеса юнак не бачив його, а тільки відчував невидиму присутність і чув нерозбірливий шепіт: «Я помер від пропасниці в болотах Сінгапура». Відтоді до кімнати почали проникати пил, спека, терміти, руді мурахи та міль, яка мала перетворити на порохно книжки і пергаменти разом із записаною в них премудрістю. В домі не бракувало їжі. Назавтра, по смерті Ауреліано II, один його приятель, із тих, що принесли вінок із нешанобливим написом, запропонував Фернанді гроші, які він позичив у її покійного чоловіка. Відтоді, щосереди в будинку з'являвся розсильний з плетеною корзиною, повною всілякої їжі. Вмісту корзини з лишком вистачало на тиждень. Ніхто в будинку не здогадувався, що весь цей харч посилала Петра Котес, яка вважала, що постійна милостиня – певний спосіб принизити ту, котра принизила її. Однак злоба, накопичена в душі Петри Котес, розвіялася раніше, ніж вона сама сподівалася. І все ж колишня коханка Ауреліано II спочатку з гордістю, а потім через співчуття і далі посилала їжу його вдові. А згодом, коли Петрі Котес забракло сили продавати квитки, а люди втратили інтерес до лотереї,
Бували випадки, що вона сама сиділа надголодь, але годувала Фернанду і виконувала взяти на себе зобов'язання доти, доки на власні очі не побачила її похорону. Зменшення числа мешканців будинку нібито мало полегшити Санта-Софія-дель-П'єдад важкий тягар щоденних турбот, який понад півстоліття лежав на її плечах. Ніхто ніколи не чув жодного слова скарги від цієї мовчазної, замкнутої жінки, яка подарувала родині ангельську доброту Ремедіос Прекрасної і загадкову зарозумілість Хосе Аркадіо II, а також присвятила все своє самотнє мовчазне життя вирощуванню малюків, які навряд чи й пам'ятали, що вони її діти і внуки. Ніби плоть від плоті своєї доглядала вона Ауреліано, котрий справді доводився їй правнуком, про що вона й гадки не мала. У будь-якому іншому домі їй не довелось би розгортати мату на підлозі в комірчині і спати там під безперервну нічну метушню пацюків. Вона нікому не розповідала, як одного разу серед ночі прокинулася з переляку, відчувши, що хтось дивиться на неї з темряви. Це була гадюка, яка проплазувала геть, ковзнувши по її животу. Санта-Софія-дель-П'єдад знала, що коли б розповіла про це Урсулі, стара поклала б її спати в свою постіль. Але в ті часи ніхто нічого не помічав, і щоб привернути чиюсь увагу, треба було не своїм голосом волати в галереї, бо стомливе випікання хліба, злигодні війни та догляд за дітьми не залишали часу, щоб подумати про благополуччя свого ближнього. Єдиною людиною, котра пам'ятала про Санта-Софію-дель-П'єдад, була Петра Котес, яку та жодного разу і в очі не бачила. Петра Котес завжди, навіть у важкі дні, коли їй з Ауреліано II доводилось цілісінькі дні чаклувати над жалюгідною виручкою від лотерей, турбувалися про те, щоб у Санта-Софії-дель-П'єдад була пристойна одежа і пара добротних черевиків, у яких не соромно вийти на люди. Коли Фернанда з'явилася в будинку, то мала всі підстави вважати Санта-Софію-дель-П'єдад за незмінну служницю. І хоч їй багато разів пояснювали, хто така насправді Санта-Софія-дель-П'єдад, однаково Фернанді це здавалось якимось безглуздям, і вона насилу запам'ятовувала і відразу ж забувала, хто перед нею – мати її чоловіка, її свекруха. Очевидно, Санта-Софія-дель-П'єдад не відчувала свого підлеглого становища. Навпаки, їй ніби навіть подобалося мовчки, безнастанно зазирати в усі закутки і підтримувати чистоту і ладу цій оселі, де вона мешкала з юності. Хоч будинок, а надто за часів бананової компанії, більше скидався на казарму, ніж на родинне вогнище. Але після Урсулиної смерті Санта-Софія-дель-П'єдад, незважаючи на всю свою дивовижну моторність і працездатність, стала підупадати на силі. І не тільки тому, що сама зістарілася, а й через те, що будинок старів з дня на день. Стіни вкрилися ніжним мохом, двір поріс травою, під натиском бур'янів цементна підлога в галереї порозтріскувалася, і крізь шпари попробивалися ті самі жовтенькі квіточки, які мало не 100 років тому Урсула виявила в склянці, де лежала Мелькіадесова вставна щелепа. Не маючи ні часу, ні снаги опиратися несамовитому натискові природи, Санта-Софія-дель-П'єдад проводила цілісінькі дні по спальнях, полохаючи ящірок, котрі вночі верталися знову. Якось уранці вона зауважила, що руді мурахи залишили переточений ними фундамент, перейшли через сад, забралися на галерею, де висохлі бегонії набули землистого відтінку, і проникли вглиб будинку. Санта-Софія-дель-П'єдад спробувала винищити їх, спершу послуговуючись просто мітлою, потім отрутами і врешті негашеним вапном, але все було марно. Наступного дня руді мурахи налазили знову, напосідливі і непереможні. Фернанда, яка тільки те й робила, що писала листи своїм дітям, не усвідомлювала нестримного натиску руйнації, і Санта-Софії дель-П'єдад доводилося битися самій. Вона воювала з бур'янами, не пропускаючи їх на кухню, змітала зі стін хащі павутиння, яке за кілька годин з'являлося знову, вишкрібала мурахів-деревоточців із їхніх нір.
Та коли вона помітила, що пил та павутина проникли навіть до Мелкіадесової кімнати, хоча вона підмітала і прибирала її тричі на день, і що, незважаючи на її розпачливі зусилля зберегти чистоту, кімната чим далі більше набуває того брудного і жалюгідного вигляду, який пророчо спостерегли тільки двоє людей – полковник Ауреліано Буендіа і молодий офіцер. Вона визнала себе переможеною. Тоді Санта Софія де ля П'єдад надягла поношену вихідну сукню, старі урсулині черевики, прості панчохи, подарунок Амаранти Урсули, і зав'язала у вузлик 2 або 3 свої останні переміни білизни. «Мені вже більше не сила», – сказала вона Ауреліано. «Цей будинок завеликий для моїх бідних кісток». Ауреліано спитав, куди ж вона піде. І стара невизначено махнула рукою, ніби не мала ані найменшого уявлення про свою дальшу долю. Все ж вона сказала, що збирається прожити свої останні роки в двоюрідної сестри, яка мешкає в Ріоачі. Але ці слова звучали непереконливо. Від часу смерті своїх батьків Санта Софія де ля П'єдад ні з ким у Макондо не підтримувала зв'язків, ні звідки не одержувала ні листів, ні посилок, і жодного разу не казала, що в неї є родичі. Ауреліано віддав їй 14 золотих рибок, бо вона збиралася піти геть із своїм єдиним статком – 1 песо і 25 сентаво. Ауреліано спостерігав з вікна, як вона, горблячись під тягарем років і волочачи ноги, повільно перейшла двір із клуночком у руках, як струмила руку в отвір у хвіртці і опустила за собою клямку. І більше він ніколи її не бачив і нічого про неї не чув. Дізнавшись про те, що Санта Софія де ля П'єдад пішла з дому, Фернанда цілий день торочила якісь дурниці. Вона перерила всі скрині, комоди і шафи, перебрала одну за одною всі речі і нарешті пересвідчилася, що свекруха нічого не взяла. Потім попекла собі пальці, спробувавши вперше в житті розпалити піч, і змушена була просити Ауреліано зробити їй таку ласку і показати, як варити каву. З часом саме йому і довелося взяти на себе всі кухонні справи. Ставши з постелі, Фернанда знаходила сніданок уже на столі. Поснідавши, верталася до спальні і знову з'являлася тільки в обідню годину, щоб узяти їжу, залишену їй Ауреліано в печі на ще теплому приску, віднести до їдальні і з'їсти, поважно сидячи між 2 канделябрами за накритим полотняною скатертиною столом, обабіч якого стояло 15 порожніх стільців. Навіть зоставшися у будинку вдвох, Ауреліано і Фернанда далі жили, замкнувшись кожне в своїй неподіленій самотності. Вони прибирали тільки свої спальні, а решту кімнат обволікало павутиння. Воно обсновувало стіни, товстим шаром вкривало балки. Саме в цю пору у Фернанди склалося таке враження, ніби в кімнатах позаводилися домовики. Речі, а надто такі, без яких важко обійтися бодай один день, ніби набули здатності пересуватися з місця на місце. Фернанда кілька годин поспіль могла шукати ножиці, хоч була цілком упевнена, що поклали їх на ліжко, і тільки перевернувши все, знаходила ножиці на полиці в кухні, хоч їй здавалося, що вона не зазирала туди щонайменше 4 дні. То раптом із шухляди зникали виделки, а назавтра 6 виделок валялося на вівтарі, а 3 стирчали з умивальника. Речі ніби гралися в піжмурки. І ці витівки особливо дратували Фернанду, коли вона сідала писати листи. Чорнильниця, щойно поставлена праворуч, переміщалася ліворуч. Прес-пап'є зовсім зникало зі столу, а через 3 дні Фернанда виявляла його в себе під подушкою. Сторінки листа до Хосе Аркадіо потрапляли в конверт для листа до Амаранти Урсули. І Фернанда весь час жила в тривозі, що переплутає конверти, як це не раз і бувало. Якось у неї пропала ручка з пером. Минуло 15 днів, і цю ручку приніс поштар. Виявивши її у себе в кишені, він довго носив з будинку в будинок, розшукуючи хазяїна. Спочатку Фернанда думала, що всі ці зникнення, як і пропажа бандажів, справа рук невидимих цілителів, і навіть почала писати їм листа з проханням дати їй спокій,
Та невідкладна потреба змусила її урвати листа на півслові, а коли вона повернулася до кімнати, лист зник. Та й сама Фернанда вже забула про свій намір написати його. Якийсь час вона підозрювала Ауреліано, почала стежити за ним, підкидаючи різні речі на його дорозі, сподіваючись упіймати хлопця, коли він перекладатиме їх з місця на місце. Але невдовзі переконалася, що Ауреліано виходить із Мелкіадесової кімнати тільки на кухню та до вбиральні, і що він людина, нездатна до жартів. Тож Фернанда і дійшла висновку, що все це витівки домовиків, і вирішила закріпити кожну річ на тому місці, де їй належить бути. Довгими шворками вона поприв'язувала ножиці до узголів'я ліжка, коробочку з перами і прес-пап'є до ніжки столу, а чорнильницю приліпила клеєм до стільниці праворуч від того місця, де звичайно клала папір. Проте їй не вдалося досягти бажаних наслідків, бо тільки-но вона сідала шити, як через 2-3 години вже не могла дотягтися до ножиць, немовби домовики вкоротили шворку, на якій вони трималися. Те саме діялося і зі шворкою, що була прив'язана до прес-пап'є, навіть з рукою Фернанди, бо, пописавши якийсь час листа, вона вже не могла дістати до чорнильниці. Ні Амаранта Урсула в Брюсселі, ні Хосе Аркадіо в Римі нічого не знали про материні прикрощі. Вона писала дітям, що цілком щаслива, та й справді була щаслива саме тому, що почувала себе вільною від усіх обов'язків, немов би знов повернулася до батьківської оселі, де їй не доводилося стикатися з повсякденними дрібницями. Адже всі ті дрібні проблеми було вирішено заздалегідь. В уяві. Нескінченне писання листів спричинилося до того, що Фернанда втратила відчуття часу. Особливо це стало помітно після того, як пішла геть Санта-Софія де ля П'єдад. Фернанда звикла вести рахунок днів, місяців, років, беручи за точки відліку передбачувані дати повернення дітей. Та коли син і дочка почали раз у раз відкладати свій приїзд, дати змішалися, терміни попереплутувалися, і дні перестали різнитися між собою. Пропало навіть відчуття, що вони минають. Ці відстрочки не дратували Фернанду, навпаки, вони викликали в неї глибоке вдоволення. Навіть коли Хосе Аркадіо повідомив, що сподівається закінчити курс вищої геології і узятися за вивчення дипломатії, вона не засмутилася, хоча кілька років тому він уже писав, що перебуває напередодні прийняття обітниці. Вона знала, які високі і стрімкі кручені сходи, що ведуть до престолу святого Петра. Фернанда була просто в захваті від повідомлення, які іншим видались би звичайнісінькими, скажімо, повідомлення сина про те, що він уже бачив папу. Коли дочка написала їй, що зможе продовжити навчання в Брюсселі довше встановленого терміну, бо ж завдяки своїм блискучим успіхам вона дістала пільги, яких батько не міг завбачити при своїх розрахунках, Фернанда навіть зраділа. Понад 3 роки минуло від того дня, коли Санта-Софія де ля П'єдад принесла Ауреліано підручник санскриту, і лише тепер йому вдалося перекласти перший аркуш пергаментів. Він здійснив велетенську роботу, і все ж зробив тільки перший крок на шляху, що його довжину годі було виміряти, бо іспанський переклад іще не розкривав сенсу. Це були зашифровані вірші. Ауреліано не мав вихідних даних, щоб знайти ключ до шифру, але, згадавши Мелкіадесові слова про крамничку вченого каталонця, де є книжки, які дозволяють проникнути в глибокий зміст пергаментів, вирішив поговорити з Фернандою і попросити дозволу вийти на пошуки. В кімнаті, заваленій купами сміття, що виростали з запаморочливою швидкістю і уже заповнили майже весь вільний простір, Ауреліано добирав слова для цієї розмови. Шукав найпереконливішу форму звертання, передбачав найсприятливіші обставини, але при зустрічах із Фернандою на кухні, коли вона виймала їжу з печі, а іншої можливості зустрітися з нею він не мав, заздалегідь обмірковане прохання застрягало в горлі, і в хлопця пропадав голос. Уперше він став вистежувати Фернанду.
прислухався до її кроків у спальні, слухав, як вона відчиняє двері, щоб забрати у поштаря листи від дітей і віддати йому свої. До пізньої ночі чув тверде, несамовите скрипіння пера в папір, поки нарешті клацав вимикач, і Фернанда бурмотіла в темряві молитви. І тільки тоді Ауреліано засинав, вірячи, що наступний день подарує йому сподівану нагоду. Він так надіявся дістати дозвіл, що якось уранці обстриг собі волосся, яке вже відросло до плечей, поголив віхтювату бороду, натяг на себе вузькі штани та невідомо від кого успадковану сорочку з пристібним коміром, подався на кухню і став чекати, коли Фернанда прийде по їжу. Але перед ним постала не та жінка, яку він доти зустрічав щодня, жінка з гордо піднятою головою і твердою ходою, а стара баба якоїсь надприродної краси, в пожовклій, горностайвій мантії та позолоченій картонній короні на голові. Вигляд у неї був такий млосний, ніби вона перед тим довго плакала потайки. Відколи Фернанда знайшла у валізах Ауреліано II поїдене міллю вбрання королеви, вона часто його вдягала. Всяк, хто був би побачив, як Фернанда крутиться перед дзеркалом, захоплено споглядаючи свою королівську поставу, безперечно сприйняв би її за божевільну. Але вона зовсім не збожеволіла. Просто королівське вбрання стало для неї засобом пробудження пам'яті. Надягнувши його вперше, Фернанда відчула, що серце їй стислося, очі налилися слізьми. Вона знову почувала запах вакси від чобіт військового, який прибув по неї, щоб зробити її королевою, і душа її сповнилася тугою за втраченими ілюзіями. Вона відчула себе такою старою, такою зношеною, такою далекою від кращих часів свого життя, що затужила навіть за тими днями, які завжди здавалися їй найчорнішими. І аж тоді зрозуміла, як їй бракує і запахів материнки, що їх вітер розносив по галереї, і туману, який здіймався в присмерку над трояндовими кущами, і навіть брутальних чужинців. Її серце, грудка злежаного попелу, яке доти успішно опиралося найтяжчим ударам повсякденних турбот, розсипалося від першого натиску туги за минулим. З роками, які спустошували її, потреба відчувати печаль перетворилася на погану звичку. Самотність зробила її схожою на інших людей. Однак того ранку, коли вона, зайшовши на кухню, зустріла блідого кощавого юнака з дивним блиском в очах, юнака, який простягав їй чашку кави, вона засоромилася свого недоладного вигляду. Фернанда не тільки відмовила Ауреліано в його проханні, а й почала ховати ключі від дому до потайної кишені, де тримала бандажі. Та це була зайва пересторога, бо Ауреліано, якби захотів, однаково зміг би вислизнути з дому і повернутися непоміченим. Але невпевненість у довколишньому світі, вироблена за роки затворництва, та звичка до послугу засушили в серці юнака зерно бунту. Він повернувся до своєї келії і далі вивчав пергаменти, дослухаючись до глибоких зітхань, які до пізньої ночі долинали з Фернандиної спальні. Одного ранку він, як звичайно, пішов на кухню розпалити піч і виявив у хололім попелі обід, що його напередодні залишив для Фернанди. Тоді він зазирнув до спальні і побачив Фернанду. Вона лежала, випроставшись на постелі, вкрита горностаєвою мантією, прекрасна, як ніколи, і її шкіра зробилася біла й гладенька, наче слонова кістка. Достоту такою знайшов її Хосе Аркадіо, повернувшись до Макондо 4 місяці потому. Годі було уявити собі сина, більш схожого на свою матір. Хосе Аркадіо був одягнений у костюм із чорної тафти, сорочку з цупким, круглим комірцем. Замість краватки він носив вузьку шовкову стрічку, зав'язану бантом. Це був блідий, млявий чоловік із здивованим поглядом і безвільним ротом. Чорне, блискуче, гладеньке волосся з прямим тоненьким проділом посеред голови мало штучний вигляд, властивий перукам святих,
а синяві тіні, що позоставалися на чисто поголеному підборідді блідого, як парафін обличчя, ніби свідчили про докори сумління. Він мав бліді руки нероби, помережені зеленкуватими венами, а на вказівному пальці лівої руки був масивний золотий перстень із круглим жовтуватим опалом. Відчинивши йому двері, Ауреліано відразу побачив, хто перед ним, і зрозумів, що людина ця прибула здалеку. Усюди, де Хосе Аркадіо проходив, пахло квітковою водою, якою Урсула змочувала йому голову, коли він був ще дитиною, щоб знаходити його в мороці своєї сліпоти. Годі було сказати чому, але після стількох років відсутності Хосе Аркадіо і далі залишався постарілою дитиною, страшенно сумною і самотньою. Він одразу попрямував до спальні своєї матері, де Ауреліано, за рецептом Мелкіадеса, щоб зберегти тіло від розкладу, вже 4 місяці кип'ятив ртуть у тиглі, який колись належав дідові його діда. Хосе Аркадіо ні про що його не спитав. Поцілував у чоло мертву Фернанду, дістав із внутрішньої кишені її спідниці 3 останні невикористані бандажі і ключ від одежної шафи. Упевнені рвучкі рухи не відповідали його млосному виглядові. Діставши з шафи, оббиту шовком і пропахлу сандалом шкатулку з фамільним гербом, він розкрив її і знайшов на дні довгого листа, в якому Фернанда вилила свою душу і розповіла все, що за життя приховувала від сина. Хосе Аркадіо прочитав материного листа стоячи з помітною цікавістю, але не виявив ніякого хвилювання. Він спинився на 3-й сторінці і уважно глянув на Ауреліано, ніби знайомився з ним знову. «Отже», – мовив він голосом, у якому було щось від найгострішої навахи, – «це ти, байстрюк?» «Я Ауреліано Буендіа». «Забирайся до своєї кімнати», – звелів Хосе Аркадіо. Ауреліано подався до себе і навіть не вийшов подивитися на малолюдний похорон Фернанди. Іноді через розчинені двері кухні він бачив, як Хосе Аркадіо, важко дихаючи, блукає оселею, а пізно вночі із старезних спалень до Ауреліано все ще долинали його кроки. Голосу Хосе Аркадіо він не чув багато місяців, і не тільки тому, що дядько не озивався до нього й словом, але й тому, що Ауреліано сам не мав ні бажання поговорити, ні часу подумати про щось інше, крім пергаментів. Після Фернандиної смерти він дістав зі сховку передостанню золоту рибку і вирядився до крамнички вченого каталонця по книжки. Все, що він бачив дорогою, не викликало в нього ніякої цікавості, можливо, через те, що він не мав спогадів і йому не було з чим порівнювати побачене. Занехайні будинки і безлюдні вулиці були такі, якими він собі їх уявляв за того часу, коли віддав би й душу, аби лише глянути на них. Він сам дав собі дозвіл, у якому йому відмовила Фернанда, і наважився вийти з дому. Тільки один раз з однією єдиною метою і на дуже короткий час. Тому він пробіг, не зупиняючись, 11 кварталів, що відокремлювали його будинок від провулка, де колись відгадували сни, а тоді засапаний, зайшов у захаращене темне приміщення, в якому важко було й повернутися. Здавалося, що то була не книгарня, а звалище старих книжок. Вони лежали безладними купами на поточених мурахами та обснованих павутинням полицях і навіть на підлозі у вузьких проходах між полицями. За довгим столом, прогнутим під вагою нагромаджених зверху фоліантів, господар крамниці безупину писав щось нескінченне фіолетовими, кострубатими літерами на аркушах, вирваних з учнівського зошита. Його гарне сріблясте волосся нависало на чоло, немов чубчик какаду. В живих вузьких блакитних очах світилася лагідна доброта людини, яка прочитала всі книжки на світі. Він сидів весь спітнілий в самих тільки підштаниках і навіть не підвів голови, щоб глянути на того, хто зайшов. Ауреліано без особливих зусиль видобув з-поміж цього казкового безладу потрібні йому 5 книжок, бо всі вони були там, де вказав Мелкіадес. Не кажучи ні слова, він простяг їх та золоту рибку вченому каталонцеві. Той погортав книжки, і його повіки приплющилися, ніби стулки черепашки.
Мабуть, ти божевільний, сказав хазяїн своєю рідною мовою, здвигнув плечима і повернув Ауреліано книжки та рибку. Забирай, мовив він уже іспанською. Останнім, хто читав ці книжки, напевне, був Ісаак Сліпий. Тому добре подумай, що робиш. Хосе Аркадіо відремонтував спальню Меме, наказав почистити і заштопати оксамитові штори та балдахін віце-королівської постелі і довів до ладу купальню, де стіни цементного басейну вкрилися якимсь чорним шерехатим нальотом. Спальнею та купальнею він і обмежив свої володіння, порозставлявши там різний непотріб. Заяложені екзотичні витребеньки, дешеві парфуми і підробні коштовності. В інших приміщеннях будинку його увагу привернули тільки статуї святих на домашньому вівтарі. Вони чомусь йому не сподобались. Якось увечері він познімав їх із вівтаря, повиносив у двір і спалив на вогнищі. Вставав він, звичайно, о 12-й годині дня. Пробудившись, убирався в заношений халат, вишитий золотими драконами, стромляв ноги у капці з жовтими китичками, вирушав до купальні і там розпочинав обряд, що своєю урочистою повільністю був схожий на ритуал, якого дотримувалася Ремедіос Прекрасна. Перш ніж спуститися в басейн, він сипав у воду ароматичні солі з 3 білих флаконів. Він не робив обмивань з допомогою тикви, як Ремедіос Прекрасна, а занурившись у запахущу рідину, 2 години лежав горілиць, заколисуваний свіжістю води і спогадами про Амаранту. Через кілька днів після приїзду він зняв свій костюм із тафти, надто теплий для цих країв, і до того ж єдиний його парадний убір, заліз у вузькі штани, подібні до тих, які надягав П'єтро Креспі, виряджаючись на уроки танців, і сорочку з натурального шовку, на якій біля серця було вишито його ініціали. 2 на тиждень він прав цю одежу в басейні, і поки вона сохла, ходив у халаті, бо ж другої зміни в нього не було. Хосе Аркадіо ніколи не обідав удома. Виходив на вулицю, щойно спадала полуденна спека, повертався пізно вночі і знову тоскно никав по кімнатах, важко дихаючи і думаючи про Амаранту. Вона та ще страшні очі святих у миготінні нічника, тільки ці 2 спогади він і зберіг про свою рідну домівку. Багато разів у Римі примарними серпневими ночами йому ввижалася Амаранта, яка підіймалася з мармурового басейну в своїх мережевних спідницях із пов'язкою на руці, прикрашена тугою вигнанки. На відміну від Ауреліано Хосе, що старанно топив образ Амаранти в кривавому болоті війни, Хосе Аркадіо намагався зберегти його живим у глибинах чуттєвості весь час, поки дурив матір байками про своє духовне покликання. Ні йому, ні Фернанді ніколи не спадало на думку, що їхнє листування – це всього-навсього обмін вигадками. Невдовзі після приїзду до Рима Хосе Аркадіо кинув семінарію, але й далі підтримував легенду про те, що займається теологією і канонічним правом, аби тільки не позбутися казкової спадщини, про яку писала мати в своїх божевільних листах. Ця спадщина мала звільнити його від злиднів, витягти з брудного будиночка, на горищі якого він тулився зі своїми друзями. Одержавши останнього листа від Фернанди, продиктованого передчуттям смерті, він поскладав до валізи останні клапті фальшивих розкошів і перетнув океан у трюмі корабля, де емігранти, збившись докупи, як бики на різниці, глитали холодні макарони та червивий сир. Ще не читавши Фернандиного заповіту, який був тільки докладним і запізнілим переліком лих, він, уже забачивши порозвалювані меблі та зарослу бур'янами галерею, здогадався, що спіймався в пастку, з якої йому не судилося вивільнитися, і ніколи більше він не побачить діамантового сяйва римської весни, не вдихне її повітря, насиченого давниною. В години безсоння, викликаного виснажливими нападами астми, він знову і знову міряв глибину свого нещастя, блукаючи похмурим домом, де старечі вигадки Урсули навіяли йому свого часу страх перед світом.
Боячись забути Хосе Аркадіо в пітьмі своєї сліпоти, Урсула привчила хлопця сидіти, забившись у куток спальні, єдине, мовляв, місце, де його не зачеплять мерці, котрі з'являються з присмерком і гуляють по всьому будинку. «Якщо ти вчиниш якусь капость, – говорила йому Урсула, – святі мені відразу про все розкажуть». У дитинстві він проводив у цьому кутку моторошні вечори, сидів непорушно на дзиглику під невблаганними, крижаними поглядами святих спостережників, аж поки наставав час іти спати. Ця додаткова тортура була зайвою, бо Хосе Аркадіо вже давно відчував страх перед усім, що його оточувало, і був готовий злякатися всього, що може трапитися в житті. Вуличних жінок, які псують кров, домашніх жінок, які народжують дітей із свинячими хвостами, бойових півнів, які одним приносять смерть, а іншим – нескінченні докори сумління. Вогнепальної зброї, яка при першому до неї дотику прирікає людину на 20 років війни. Необачних задумів, які неодмінно закінчуються зневірою та безумством. І зрештою всього, що Господь сотворив у милосерді своєму, а диявол попсував. Уранці він прокидався змучений кошмарами, але ласкаві руки Амаранти, котра купала його в басейні і шовковою китичкою припудрювала тальком йому в паху, відганяли нічні страхи. В залитому сонячним промінням саду навіть Урсула здавалася зовсім іншою. Вона вже не лякала хлопця страшними речами, а чистила зуби товченим вугіллям, щоб його усмішка сяяла, мов у папи. Підстригала і полірувала йому нігті, щоб прочани, котрі збиратимуться в Римі з усіх кінців землі, були вражені тим, якими охайними руками благословляє їх папа. Кропила квітковою водою, щоб його тіло і одежа пахнули не гірше, ніж у папи. Йому випало бачити, як папа у своїй резиденції 7 мовами промовляв до натовпу прочан. Але він звернув увагу тільки на білі руки первосвященника, ніби вимочені в жавелі, та сліпучий блиск його літнього убору, і вловив тонкий запах вишуканого одеколону. Минув майже рік відтоді, як Хосе Аркадіо повернувся до рідної оселі. І коли він проїв срібні канделябри та геральдичний нічний горщик, де, сказати правду, золотим виявився лише інкрустований герб, єдиною його розвагою стало збирати міських хлопчаків, щоб гралися в домі. В години сієсти він дозволяв їм стрибати через шворку в саду, співати пісні на галереї, перекидатися на кріслах та диванах, а сам ходив від одного гурту до іншого, навчаючи дітей доброго тону. На той час він уже скинув вузькі штани та шовкову сорочку і носив звичайний костюм, куплений у крамниці араба, але все ще зберігав вигляд млосної гідності і папські манери. Діти призвичаїлись у домі так само швидко, як колись товаришки Меме. До пізнього вечора було чути, як вони базікають, співають, вибиваючи чітку. Будинок тепер скидався на школу-інтернат із неслухняними учнями. Спочатку Ауреліано не помічав цього, але невдовзі діти добралися й до Мелькіадесової кімнати. Якось уранці 2 хлопчаків розчинили двері й перелякалися, уздрівши брудного, кошлатого чоловіка, який сидів за столом над пергаментами. Бешкетники не посміли зайти, але відтоді зацікавилися тим незнайомцем. Вони перешіптувалися біля дверей, зазирали крізь шпари, вкидали через квартирку різну живність, а одного разу забили ззовні двері та вікно цвяхами, і Ауреліано був змушений провозитися півдня, щоб вийти з кімнати. Заохочувані безкарністю своїх витівок, діти посміливішали. Вибравши час, коли Ауреліано був на кухні, 4 хлопчаки влізли до кімнати з наміром знищити пергаменти. Та щойно вони вхопили пожовклі згортки, як ангельська сила підняла їх у повітря і тримала так аж доти, доки вернувся Ауреліано і видер у них з рук пергаменти. Відтоді його більше не турбували. 4 старші хлопці, які все ще носили короткі штани, хоч уже й перейшли в пору юності, піклувалися про зовнішній вигляд Хосе Аркадіо. Вранці вони приходили раніше від усіх,
голили його, робили масаж нагрітими рушниками, підрізали і полірували йому нігті на руках і ногах, кропили квітковою водою. Іноді вони залазили в басейн і намилювали Хосе Аркадіо з голови до п'ят, поки він плавав, лежачи на спині, і думав про Амаранту. Потім вони витирали його рушниками, припудрювали і одягали. Один із цих хлопців з русявим хвилястим волоссям і очима, немовби з рожевого скла, як у кролика, звичайно, залишався ночувати. Він був так прив'язаний до Хосе Аркадіо, що не відходив від нього в години астматичного безсоння і разом з ним мовчки блукав по темних кімнатах. Якось уночі в Урсулиній спальні вони спостерегли дивний золотий блиск, що пробивався крізь тріщини в цементній підлозі, неначе якесь підземне сонце перетворило підлогу спальні в освітлений вітраж. Щоб зрозуміти, в чим річ, їм не довелося навіть засвічувати ліхтар. Вони просто трохи підняли тріснуті плити в тому кутку, де стояло Урсулине ліжко, і звідки полилося найяскравіше сяйво. Під плитами виявився тайник, що його так тяжко і уперто розшукував Ауреліано II. Там лежало 3 мішки, зав'язані мідним дротом, а в них 7214 дублонів жеврили в темряві, ніби розжарене вугілля. Знахідка скарбу була наче сліпучий спалах вогню серед нічного мороку. Але замість того, щоб здійснити мрію, випликану за роки злиднів, і повернутися до Рима з цим несподіваним багатством, Хосе Аркадіо перетворив будинок на декадентський рай. Він поновив оксамитові штори і балдахін у спальні, загадав викласти підлогу в купальні плитами, а стіни кахлями. Буфет у їдальні наповнився зацукрованими фруктами, копченостями та маринадами. Замкнута комірчина знову відчинилася, щоб прийняти на свої полиці вина та лікери. Ці напої прибували в ящиках з написаним на них ім'ям Хосе Аркадіо, і той особисто забирав ящики на залізничній станції. Якось уночі він з 4 своїми улюбленцями влаштував бенкет, що тривав аж до світанку. Вранці о 6 годині вони повиходили голяка зі спальні, випустили воду з басейна і наповнили його шампанським. Потім дружно кинулись у басейн і пустували там, схожі на зграю птахів у золотистому небі, вкритому пухирцями, що поширювали аромат. А обіч їхніх шумливих розваг плавав, лежачи на спині, Хосе Аркадіо. Він поринув у свої думки, мріючи з розплющеними очима про Амаранту, а хлопці скоро потомилися і гуртом подалися назад до спальні. Там вони позривали оксамитові штори, повитиралися ними, як рушниками, почали дуріти і розбили дзеркало з гірського кришталю. Потім усі водночас полізли на ліжко, щинивши гармидер, скинули балдахін. Коли повернувся Хосе Аркадіо, вони спали, згорнувшись клубком, немов серед уламків корабельної аварії. Розлютившись не так через видовище розгрому, що постало перед його очима, як від жалості й огиди до самого себе, спустошеного руйнівною оргією, Хосе Аркадіо озброївся різками, що зберігалися на дні скрині разом із волосяницею і усіляким залізячам, призначеним для вбивання плоті та покаяння, і вигнав хлопчаків з будинку, завиваючи як божевільний і шмагаючи своїх колишніх улюбленців так безжально, як не зміг би перелупцювати навіть зграю койотів. Хосе Аркадіо зостався один, змучений, задихаючись у нападі ядухи, який тривав кілька днів, а коли він нарешті минувся, бідолаха мав вигляд умирущого. На 3-ю добу своїх мук, неспроможний більше терпіти ядуху, він прийшов ввечері до кімнати Ауреліано і попросив, щоб той збігав до найближчої аптеки і купив йому порошки для інгаляції. Це була друга поява Ауреліано на вулиці. Він пробіг лише 2 квартали і побачив запорошені вітрини вузенької аптеки, заставлені фаянсовими посудинами з латинськими написами. І дівчина, наділена таємничою красою нільської змії, продала йому ліки, що їх назву Хосе Аркадіо написав на клаптику паперу. І цього разу вигляд безлюдних вулиць у слабкому жовтому сяйві ліхтарів не викликав у Ауреліано ані найменшого зацікавлення. Хосе Аркадіо вже був подумав, що Ауреліано втік,
Аж ураз той з'явився, ледве зводячи дух і тягнучи ноги, які після довгого ув'язнення зробилися, наче ватяні. Ауреліано з такою видимою байдужістю ставився до навколишнього світу, що через кілька днів Хосе Аркадіо порушив обітницю дану матері і дозволив йому виходити на вулиці, коли заманеться. «А мені нема чого робити на вулиці», – відказав Ауреліано. Він і далі сидів, замкнувшись у кімнаті, поринулий у свої пергаменти. Мало-помалу він їх розшифровував, хоча суті написаного йому все ще не вдавалося розтлумачити. Хосе Аркадіо приносив затворникові в кімнату шматочки шинки, зацукровані квіти, що залишали в роті присмак весни, а двічі приходив навіть з бокалом доброго вина. Хосе Аркадіо не цікавили пергаменти, які здавалися йому езотеричною забавкою, але його увагу привернули рідкісна ученість і непоясненне знання світу, виявлені цим занехаяним родичем. Його дуже здивувало, що Ауреліано тямить в англійській мові, і в перервах між вивченням пергаментів прочитав усі 6 томів англійської енциклопедії, від першої і до останньої сторінки, як захоплюючий роман. На думку Хосе Аркадіо, все те, що Ауреліано говорив про Рим, було почерпнуте саме з енциклопедії, але невдовзі з'ясувалося, що той знає чимало такого, чого в енциклопедії не могло бути, скажімо, про тамтешні ціни на товари. Про все можна дізнатися, незмінно відповідав Ауреліано на запитання, звідки в нього ці відомості. Зі свого боку, Ауреліано теж був вражений, що Хосе Аркадіо, якого він бачив тільки звіддалік, коли той ходив по кімнатах, при близькому знайомстві виявився зовсім не схожим на образ, який склався в його уяві. Хосе Аркадіо вмів сміятися, час від часу сумував за колишньою величчю дому і іноді скрушно зітхав, пригнічений занедбаністю Мелкіадесової кімнати. Це зближення двох самітників однієї крові ще не переросло в дружбу, але воно скрашувало їхню бездонну самотність, яка і розділяла їх, і єднала їх. Відтепер Хосе Аркадіо міг звертатися до Ауреліано, вирішуючи з його допомогою деякі складні домашні проблеми, котрі самого Хосе Аркадіо вкидали в розпач, бо він не знав, як до них підступитися. Що ж до Ауреліано, то йому було дозволено сидіти і читати в галереї, одержувати листи від Амаранти Урсули, вони й далі надходили з колишньою пунктуальністю, і послуговуватися купальнею, куди раніше Хосе Аркадіо його не допускав. Одного спекотного ранку їх розбудив поквапний стукіт у двері. Стукав якийсь незнайомий дід. Великі зелені очі осяювали його суворе обличчя примарним світлом, а на чолі темнів хрест із попелу. Подерта на лахміття одежа, стоптані черевики, старий мішок, який приблудець ніс на плечі, як єдине своє майно, надавали йому вигляду старця. Однак він тримався з гідністю, що явно суперечила його зовнішності. Навіть у напівмороці вітальні з першого погляду можна було зрозуміти, що таємнича сила, яка підтримує життя в цьому чоловікові, не інстинкт самозбереження, а звичка до страху. То був Ауреліано закоханий, єдиний, що зостався живий із 17 синів полковника Ауреліано Буендія. Він прагнув відпочити від виснажливого, повного випадковостей існування втікача. Він назвав своє ім'я і благав, щоб йому надали притулок у домі, який у безсонні ночі видавався йому останнім притулком на землі. Але Хосе Аркадіо і Ауреліано нічого не знали про цього свого родича. Вони сприйняли діда за волоцюгу і виштовхали на вулицю. І, стоячи в дверях, обидва побачили розв'язку драми, що почалася ще до народження Хосе Аркадіо. Під мигдалевими деревами на протилежному боці вулиці з'явилися 2 агенти поліції. Протягом багатьох років вони полювали за Ауреліано закоханим, йшли по його сліду, як хорти. Гримнуло 2 постріли, і Ауреліано закоханий упав. Кулі влучили йому прямо в хрест на лобі. Відколи Хосе Аркадіо вигнав хлопчаків з будинку, він жив, чекаючи вістей про трансатлантичний лайнер, на якому мав відбути до Неаполя перед Різдвом.
Він сказав про це Ауреліану і навіть думав відкрити для нього яке-небудь торгове діло, що давало б кошти на прожиття, бо після Фернандиної смерти кошика з продуктами більше не приносили. Але й цій останній мрії не судилося здійснитися. Одного вересневого ранку, коли Хосе Аркадіо, попивши на кухні кави з Ауреліано, закінчував своє звичне обмивання, в купальню через дірки в черепичному даху зіскочили ті 4 хлопці, котрих він вигнав з будинку. Не давши йому спам'ятатися, вони, як були в одежі, кинулися в басейн, схопили Хосе Аркадіо за волосся і тримали його голову під водою доти, доки на поверхні перестали з'являтися бульбашки повітря, і безмовне бліде тіло спадкоємця престолу опустилося вглиб ароматних вод. Потім вони забрали з собою мішки з золотом, узявши їх із тайника, відомого тільки їм та їхній жертві. Всю операцію було проведено по-військовому швидко, організовано і безжально. Ауреліано, який сидів, замкнувшись у своїй кімнаті, ні про що не здогадувався. Тільки ввечері, прийшовши на кухню і не заставши там Хосе Аркадіо, він почав шукати його по всьому будинку і нарешті знайшов у купальні. Хосе Аркадіо, здоровенний, роздутий, плавав на запахущій дзеркальній поверхні басейну, все ще думаючи про Амаранту. Тільки тепер Ауреліано зрозумів, що встиг полюбити його. Амаранта Урсула повернулася в перші дні грудня на крилах супутніх вітрів, ведучи за собою чоловіка за шовковий повідець, обв'язаний довкруг його шиї. З'явилася вона несподівано, без попередження. На собі мала сукню кольору слонової кістки, з шиї аж до колін звисав разок перлів. На пальцях блищали каблучки із смарагдами й топазами. Її гладеньке, підстрижене кружечком волосся виступало 2 гострими, ластівчиними крилами на щоки. Чоловік, який одружився з нею півроку назад, був ставним, зрілим фламандцем, схожим на моряка. Тільки-но вона розчинила двері вітальні, як пересвідчилося, що її відсутність затяглася, і рідна домівка занепала більше, ніж вона гадала. «Боже мій!» – вигукнула Амаранта Урсула, швидше весело, ніж прикро. «Відразу видно, що в цьому будинку немає жінки». Її багаж не вміщався в галереї. Крім старої Фернандиної скрині, з якою Амаранту Урсулу вирядили до Брюсселя, вона привезла з собою 2 скрині з сукнями, 4 великі валізи, мішок з парасольками, 8 коробок із капелюшками, велетенську клітку з 50 канарками та велосипед, розібраний і складений у спеціальному футлярі, що його можна було нести як віолончель. Вона жодного дня не спочила після довгої дороги. Надягла поношений полотняний комбінезон чоловіка, привезений разом з іншими речами цього автомобіліста, і узялася до наступного оновлення будинку. Порозганяла рудих мурах, які вже остаточно заволоділи галереєю, знову воскресила трояндові кущі, з корінням повиривала бур'яни, наново понасаджувала в квіткові горщики папороть, материнку та бегонії. Очолила команду столярів, слюсарів і мулярів. Вони позашпаровували тріщини в підлозі, понавішували вікна і двері, полагодили меблі, побілили будинок усередині та зовні. І вже через 3 місяці після її приїзду в ньому запанувала атмосфера молодості і веселощів епохи піаноли. Такої людини, як Амаранта Урсула, ці стіни ще не бачили. Вона у будь-якій порі і за будь-яких обставин мала чудовий настрій. Завжди була готова співати, танцювати і викидати в кошик для сміття застарілі речі та звичаї. Вона повимітала рештки похоронного причандалля і купи всякого непотребу, що накопичилося по кутках. І тільки з пошани до Урсули залишила на стіні портрет Ремедіос. «Ви лишень подивіться!» – кричала Амаранта Урсула, вмираючи від сміху. «Прабабуся в 14 років!» Якийсь муляр почав був розповідати їй, що будинок населений привидами, і єдиний надійний спосіб повідганяти їх – це розпочати пошуки схованих ними скарбів. Але Амаранта Урсула між 2 вибухами сміху заявила, що не вірить у чоловічі забобони.
Вона була така щира, така самостійна, така сучасна, що Ауреліано, забачивши її, не знав, куди подіти свої руки та ноги. «Ого-го!» – радісно закричала вона, розкривши до нього свої обійми. «Та ви тільки подивіться, як він виріс, мій любий людожер!» І перш ніж Ауреліано здобувся на відповідь, вона вже поставила платівку на диск портативного патефона, який привезла з собою, і заходилася навчати Ауреліано модних танців. Вона зажадала, щоб він змінив засмальцьовані штани, успадковані від полковника Ауреліано Буендіа, подарувала йому кілька квітчастих сорочок, гарні черевики і виштовхала його на вулицю. Жвава, маленька і неприборкана, як Урсула, вона своєю красою і чарівністю майже не поступалася Ремедіос Прекрасній і була обдарована рідкісним талантом вгадувати наперед моду. Останні журнали мод, які надходили поштою, постійно підтверджували, що вона не помилилася в моделях. Сама їх придумувала і сама шила на допотопній амарантиній машинці. Вона передплачувала усі журнали мод, усі видання з мистецтва та популярної музики, що виходили в Європі. Але, розгорнувши журнал або книжку, вже бачила, що все в світі ведеться так, як це їй уявлялося. Залишалося незбагненним, чому така розумна, обдарована жінка повернулася до цього мертвого містечка, засипаного пилом і пригніченого спекотою, ба навіть більше, повернулася з чоловіком, у котрого грошей злишком вистачило б на життя в будь-якій частині світу, і котрий так палко кохав її, що дозволяв водити себе на шовковому повідку. Проте дні минали, і ставало чим далі очевидніше, що Амаранта Урсула має на думці залишитися тут назавжди. Всі її плани були розраховані на довгий проміжок часу, а всі наміри зводились до того, щоб забезпечити собі зручне життя і спокійну старість у Макондо. Клітка з канарками свідчила, що її рішення не було раптовим. Згадавши, що мати в одному листі повідомила про загибель птахів, Амаранта Урсула на кілька місяців затрималася в Європі, дочекалась пароплава, який заходив на щасливі Канарські острови, і, прибувши туди, купила 25 пар найпородістіших канарок, намірившися знову заселити небо Макондо. З усіх її невдалих задумів це був найневдаліший. У міру того, як канарки давали потомство, Амаранта Урсула випускала їх одну за одною, та досить було птахам відчути себе на волі, як вони відразу летіли геть з міста. Даремно намагалася вона спокусити їх кліткою, спорудженою на Урсулине замовлення ще в дні першої перебудови будинку. Даремно лаштувала їм гнізда з клоччя серед гілок мигдалевих дерев, посипала дахи канарковим сім'ям і всіляко спонукала до співу птахів, які позалишалися в неволі, щоб вони своїм щебетанням переконали дезертирів повернутися. Все одно, випущені на волю птахи, стрімко злітали в небо і робили над містом коло тільки для того, щоб визначити, в якій стороні світу лежать Канарські острови. Минув рік від дня повернення Амаранти Урсули. За цей час їй не вдалося ні заприятелювати з жителями Макондо, ні влаштувати яке-небудь свято, але вона все ще не втрачала надії вдихнути життя в цих людей, переслідуваних нещастями. Гастон, її чоловік, намагався не суперечити своїй дружині, хоч іще в той смертельно жаркий полудень, коли вони висіли з поїзда в Макондо, він зрозумів, що її рішення повернутися викликане неясною тугою за батьківщиною. Переконаний, що дійсність розвіє цю тугу, він навіть не став складати велосипеда, а цілісінькі дні копався в купах павутиння, обметеного зі стін мулярами, вишукуючи в них найгарніші павучі яйця. Відтак розколупував їх нігтем і терпляче розглядав у лупу дрібнесеньких павучків, що вибігали звідти. Потім йому спало на думку, що Амаранта Урсула продовжує свої реформи тому, що не хоче визнати краху ілюзій. І він склав свій чудовий велосипед, де переднє колесо було набагато більше, ніж заднє, і присвятив своє дозвілля тому, що ловив та засушував місцевих комах, що їх потім посилав у слоїках з-під варення до Лєцького університету старому професорові природничої історії, під чиїм керівництвом він колись досить серйозно вивчав ентомологію, хоч основним його покликанням завжди була авіація.
Перед виїздом на велосипеді Гастон убирався в трико акробата, панчохи музиканта і кепку детектива. Виряджаючись на прогулянку пішки, він надягав бездоганно чистий полотняний костюм, білі черевики, шовкову краватку, капелюха канотьє і брав у руки нову тростинку. Гастон мав вицвілі очі, що робили його ще більше схожим на моряка, та вусики, руді, як біляче хутро. Хоча він був старший за Амаранту Урсулу щонайменше років на 15, але його юнацькі звички, постійна готовність служити своїй дружині та чудові чоловічі достоїнства згладжували різницю в літах. Ті, що бачили цього 40-річного чоловіка зі стриманими манерами, чоловіка, який мав повідець на шиї та їздив на цирковому велосипеді, і подумати не могли, що він уклав зі своєю юною подругою пакт про безвідмовне кохання, і що вони обоє віддавалися взаємному потягові в зовсім непідходящих для цього місцях, хоч би де захопив їх порив бажання. Так поводилися вони з перших днів знайомства, і ту їхню пристрасть поглиблювали та збагачували час і чим далі незвичайніші життєві обставини. Гастон був не лише завзятим коханцем, наділеним невичерпною уявою і глибоко ерудованим у науці кохання, але й єдиним чоловіком в історії, який наважився посадити літак просто на всіяну фіалками луку, мало не вколошкавши себе і свою наречену тільки тому, що їм забаглося покохатися саме серед цієї квітучої луки. Вони познайомилися за 3 роки до весілля, коли Гастон виписував піруети на спортивному біплані над коледжем, де навчалась Амаранта Урсула, і щоб не налетіти на флагшток, різко звернув у бік. Примітивна конструкція з парусини та алюмінію зачепилась хвостом за електричні дроти і зависла в повітрі. Від того дня Гастон, незважаючи на свою ногу в гіпсі, щосуботи заїжджав по Амаранту Урсулу в пансіон до черниць і, користуючись тим, що розпорядок дня в пансіоні був зовсім не такий суворий, як би того хотілося Фернанді, забирав дівчину і віз її до свого спортивного клубу. Їхнє кохання почалося в недільному повітрі Ландів на висоті 500 метрів. І в міру того, як речі на землі зменшувались у розмірах, вони відчували, що взаєморозуміння стає чим далі повнішим. Вона розповідала йому про Макондо, як про найпрекрасніше і найбільш мирне місто на світі. Про велетенський будинок, що пахне материнкою, де вона хотіла жити до старости з вірним чоловіком, 2 неслухняними синами, якби їх звали Родріго і Гонсало, а не Ауреліано і Хосе Аркадіо, та дочкою наймення Віргінія, і ні в якому разі не Ремедіос. Вона з такою пристрасною наполегливістю зроджувала в пам'яті образ рідного міста, прикрашений тугою за батьківщиною, що Гастон зрештою зрозумів. Дівчина не погодиться піти за нього, якщо він не поїде з нею до Макондо. Він не заперечував доступ так само, як потім охоче надяг на шию повідець, вважаючи це тимчасовою забаганкою, якій до певного часу краще не перечити. Але проживши з чоловіком у Макондо 2 роки, Амаранта Урсула залишалася така сама щаслива, як і першого дня. Отож Гастон почав виявляти ознаки занепокоєння. Він уже позасушував усіх комах, яких тільки можна було засушити у Макондо, навчився розмовляти іспанською, як місцевий уродженець, і повідгадував усі кросворди в журналах, що надходили поштою. Жаркий клімат не міг послужити Гастонові приводом для прискорення від'їзду, бо природа дала йому печінку, воістину створену для життя в колоніях. Печінку, що без будь-яких протестів зносила і післяобідню спекоту, і гнилу воду. Місцева кухня припала йому цілком до смаку, і якось він навіть поглинув яєчню з 82 ігуанячих яєць. А для Амаранти Урсули поїзд привозив рибу та устриць в ящиках з льодом, бляшанки з консервованим м'ясом і компотами, бо ж іншої їжі вона споживати не могла. Амаранта Урсула і далі одягалася за європейською модою. Вона передплачувала журнали мод, хоча їй нікуди було вийти і нікому зробити візит. А Гастонові в цих широтах уже забракло бадьорості духу, щоб належним чином оцінити коротенькі спіднички, надягнуті на баки фетрові капелюшки та намиста в 7 разків.
Її таємниця очевидячки полягала в тому, що вона завжди вміла знайти собі якусь роботу і сама вирішувала різні домашні проблеми, які сама ж і створювала. Сама робила помилки, а назавтра сама їх і виправляла, і то з таким згубним заповзяттям, що Фернанда неодмінно подумала б про спадкову ваду переливання з пустого в порожнє. Її життєрадісність хлюпала через вінця. І щоразу, коли надходили нові платівки, вона затримувала чоловіка в вітальні і разом з ним до пізньої ночі розучувала нові танці. Їхні описи з доданими рисунками надсилали їй давні подруги по коледжу. Уроки танців, звичайно, закінчувалися любовними втіхами. Подружжя прилаштовувалося в кріслі гойдалці, а то й просто на голій підлозі. Амаранті Урсулі для повного щастя бракувало тільки дітей. Але вона дотримувала угоди з чоловіком не мати їх, аж поки не минуть 5 років подружнього життя. Щоб якось змарнувати час, Гастон уранці, звичайно, заходив до Мелькіадесової кімнати побесідувати з Ауерліано. Йому подобалося згадувати найглухіші закутки своєї батьківщини, яку Ауреліано знав у всіх подробицях, немов би прожив там багато років. На запитання, звідки Ауреліано взяв ці відомості, відсутні навіть в енциклопедії, Гастон діставав ту саму відповідь, що й Хосе Аркадіо – дізнатися можна про все. Крім санскриту, Ауреліано опанував англійську та французьку мови, а також здобув початкові знання з латинської та грецької. Тепер, коли він щовечора почав виходити з дому, і Амаранта Урсула виділила йому тижневу суму на кишенькові витрати, Мелькіадесова кімната стала скидатися на філіал книгарні вченого каталонця. Ауреліано жадібно читав, допізно засиджуючись над книжками. Проте, слухаючи його міркування про прочитане, Гастон подумав, що, читаючи книжки, Ауреліано не прагне збагатити свої знання, а тільки шукає підтвердження вже відомих йому істин. Найбільше в світі його цікавили пергаменти, і їм він присвячував найплідніші ранкові години. Гастон з Амарантою охоче ввели б Ауреліано в своє родинне коло, та він тримався осібно, був огорнутий таїною, як хмарою, яка з плином часу робилася тільки густішою. Всі спроби Гастона заприятелювати з ним зазнали невдачі, і фламандцеві довелося шукати інших можливостей вбивати час. Саме тоді йому й спало на думку організувати службу авіапошти. Ідея була не нова. Нею він захопився ще задовго до того, як познайомився з Амарантою Урсулою, але тоді він хотів налагодити авіапоштовий зв'язок з бельгійським Конго, де його родина вклала капітал у виробництво пальмової олії. Одруження і рішення провести кілька місяців у Макондо, щоб догодити дружині, примусили Гастона відкласти здійснення своїх задумів. Проте, коли він побачив, що Амаранта Урсула взялася організовувати товариства задля благоустрою міста і тільки сміється з його спроб завести розмову про повернення до Європи, то зрозумів, що в Макондо доведеться осісти надовго, і став поновлювати зв'язки зі своїми компаньйонами в Брюсселі, про яких він майже забув. Хіба не однаково, де бути першовідкривачем – в Африці чи в басейні Карибського моря? Поки тривало листування, Гастон розчистив для приземлення літаків майданчик на колишніх зачарованих землях, які в той час мали вигляд пустирища, засипаного битим гравієм, вивчив географію узбережжя та напрямок панівних вітрів і вибрав найзручніші траси польотів. При цьому він і не здогадувався, що його діяльність дуже схожа на діяльність містера Герберта. Збудила в серцях жителів Макондо небезпечну підозру. Вони думали, що Гастон насправді збирається саджати банани і тільки прикриває свій намір теревенями про авіапошту. Натхненний щасливим задумом, який попри все інше міг послужити виправданням рішення назавжди поселитися в Макондо, фламандець кілька разів побував у столиці провінції, робив візити властям, одержав ліцензії та попідписував контракти на виняткове право. Водночас він і далі підтримував листування зі своїми компаньйонами в Брюсселі, яке нагадувало Фернандине листування з невидимими цілителями, і зрештою переконав їх вислати морем перший аероплан разом із досвідченим механіком, котрий складе апарат у найближчому від Макондо порту і перелетить на ньому до міста.
Через рік після перших вимірів і метеорологічних прогнозів Гастон, сповнений віри в неодноразово підтверджені обіцянки своїх компаньйонів, набув звичку, вичікуючи появи аероплана, блукати вулицями, поглядати на небо та дослухатись до шуму бризу. Хоч сама Амаранта Урсула і не зауважувала цього, її повернення внесло докорінні зміни в життя Ауреліана. Після смерті Хосе Аркадіо він став завсідником книгарні каталонця. Свобода, яку мав Ауреліано, та надмір вільного часу пробудили в ньому певний інтерес до міста, і він почав вивчати Макондо, нічому не дивуючись. Він швендяв курними, безлюдними вулицями, обстежував радше з наукової, аніж із людської цікавості, руїни будинків, металеві сітки на вікнах, переїдені іржею і попроривані птахами, що гинули від спеки, розглядав людей, пригнічених тягарем спогадів. З допомогою уяви намагався відновити колишню пишність міста і бананової компанії. Її висохлий плавальний басейн був тепер ущерть забитий затлілими чоловічими черевиками та жіночими туфельками. А серед її зруйнованих, зарослих бур'янами котеджів Ауреліано знайшов кістях німецької вівчарки, все ще припнутої сталевим ланцюгом до кільця, і телефон, що дзвонив, дзвонив і дзвонив. Зрештою Ауреліано зняв слухавку, почув далекий і занепокоєний жіночий голос, який питав по-англійськи, і відповів: «Так, страйк скінчився. 3000 трупів скинуто в море. Бананова компанія виїхала, і в Макондо після багатьох років нарешті запанував спокій». Отак гуляючи, він зайшов у великий квартал будинків розпусти, де колись пачками спалювано кредитки з єдиною метою – пожвавити Кумбіамбу. Нині квартал являв собою лабіринт найсумніших і найжалюгідніших вулиць міста. Там подекуди ще світилися червоні ліхтарі, однак танцювальні салони, прикрашені лахміттям зітлілих гірлянд, були порожні, а худі й товсті вдови, які ніколи не мали чоловіків, французькі прабабусі та вавилонські матріархині все ще сиділи і чекали біля грамофонів Віктрол. Ауреліано не знайшов нікого, хто пам'ятав би його родину, або ж бодай полковника Ауреліано Буендія, крім одного тільки діда, найстарішого з антильських негрів, що й далі виспівував вечірні псалми в палісаднику свого будинку. Біла, як бавовна чуприна, робила його схожим на негатив фотографії. Ауреліано розмовляв із ним страхітливим жаргоном, який опанував за кілька тижнів, і часом ділив з дідом його вечерю. Суп із північих голів, зварений правнучкою, великою кремезною негритянкою, якої стегна були мов у кобили, груди, схожі на дині з живої плоті, а шапка густого, цупкого, ніби дріт волосся на круглій голові правильної форми нагадувала підшоломник середньовічного воїна. Звали негритянку Чаклункою. В той час Ауреліано, щоб якось прожити, продавав столові прибори, свічники та інші дрібні речі з дому. Коли він залишався без грошей, а це бувало дуже часто, то випрошував на базарі в торговців північі голови, призначені для смітника, і ніс до Чаклунки, яка варила йому з них суп із портулаком і м'ятою. Коли старий негр помер, Ауреліано вже не заходив до їхнього будинку, але вечорами зустрічався з негритянкою під темними мигдалевими деревами на площі, де вона тихим посвистом приманювала випадкових опівнічників. Він частенько прогулювався разом з нею, потякаючи її жаргоном про супи з північих голів та про інші вишукані страви з лидарів, і поводився б так і далі, якби Чаклунка не натякнула, що його присутність відлякує клієнтуру. Ауреліано не спав з нею, хоч подеколи й відчував спокусу. Та й самій Чаклунці це видалось би природним завершенням їхнього розділеного суму. Отже, він усе ще залишався дівичем, коли до Макондо повернулася Амаранта Урсула та обдарувала його сестринським поцілунком, від якого йому забило дух. Щоразу при зустрічах з Амарантою Урсулою, а надто коли вона починала навчати його модних танців, він почувався беззахисним, йому здавалося, ніби його кістки стають м'якими, як губка. Це було те саме відчуття, яке колись збентежило його прапрадіда в комірчині, куди того затягла Пілар Тернера під приводом ворожіння на картах.
Намагаючись заглушити свої муки, Ауреліано з головою поринув у пергаменти і став ухилятися від невинних пестощів своєї тітки, які отруювали йому ночі флюїдами страждань. Але що більше він її уникав, з тим більшим нетерпінням і неспокоєм прагнув знову почути її заливчастий сміх, верески щасливої кішки та вдячні співи, які вихоплювались у неї, коли вона вмирала від кохання в будь-який час дня й ночі, в усіх навіть найнепридатніших місцях будинку. Однієї ночі в сусідній кімнаті колишній ювелірній майстерні, всього за якісь 10 метрів від його ліжка, невситиме подружжя вмостилося на столі і розбило скляну шафу, і далі кохалося в калюжі соляної кислоти. Ауреліано не стулив очей цілісіньку ніч, а весь наступний день його трясла пропасниця і душили люті ридання. Цей день здавався йому нескінченним. Коли настала довгожданна ніч, він уже чекав чаклунку в тіні мигдалевих дерев, пронизуваний крижаними голками непевності і стискаючи в пітному кулаці 1,5 песо, які попросив у Амаранти Урсули не стільки тому, що у нього не було грошей, а стільки для того, щоб прилучити її до свого падіння, принизити, заплямувати розпустою. Чаклунка привела його до освітленої заговореними свічками комірчини, до розкладачки, що її полотно було геть забруднене слідами лихого кохання, до свого тіла, тіла відважної, зачерствілої і бездушної суки. Вона наготувалася спекатися Ауреліано, як переляканої дитини, але дуже швидко побачила, що має справу з чоловіком, чия страшенна могуть сколихнула все її нутро, як землетрус. Вони стали коханцями. Вранці Ауреліано займався розшифровуванням пергаментів, а в годину сієсти вирушав до заколисливої тиші кімнатки, де чекала його чаклунка, котра навчала його кохатися. Спершу, як це роблять черви, потім, як слимаки, і врешті, як креветки. І припиняла навчання лише тоді, коли наставав час іти на пошуки заблудлих клієнтів. Минуло кілька тижнів, перш ніж Ауреліано помітив, що чаклунка носить на талії обруч, зроблений з чогось схожого на струну для віолончелі, твердий, як сталь, і без кінців, бо з ним вона народилася і виросла. Майже завжди в перервах між любовними втіхами коханці підкріплялися якимсь наїдком, сидячи голі на ліжку серед дурманної спекоти, а над ними, мов денні зорі, сяяли дірки, проїдені іржею в цинковому даху. У чаклунки вперше завівся постійний чоловік, свій полюбовник, як вона казала, вмираючи від сміху. У неї навіть зародилися в серці якісь сподівання. Але невдовзі Ауреліано відкрив їй таємницю своєї пристрасті до Амаранти Урсули. Пристрасті, від якої йому так і не вдалося вилікуватися в обіймах іншої жінки. Навпаки, муки робилися для нього чим далі нестерпнішими в міру того, як досвід розширював його любовні обрії. Після цієї сповіді чаклунка і далі приймала Ауреліано так само палко, як і доти, але тепер беззастережно вимагала з нього плату за свої послуги. А коли він не мав грошей, збільшувала його рахунок, який вела на стіні за дверима, і то не цифрами, а рисочками, проведеними нігтем великого пальця. Коли спадали сутінки, чаклунка виряджалася гуляти туди і сюди по темних закутках площі, а Ауреліано йшов додому. В галереї він, як сторонній, вітався з Амарантою Урсулою і Гастоном. Саме в цю пору вони, звичайно, готувалися вечеряти. І знову замикався в своїй кімнаті, де не міг ні читати, ні писати, ані навіть думати через болісне хвилювання, яке в нього викликали сміх, шепотіння, вступне вовтуження і агонія насолоди, що наповнювали будинок уночі. Таке було його життя за 2 роки до того, як Гастон почав дожидати аероплана, і воно все ще не змінилося на той час, коли Ауреліано, зайшовши до крамниці вченого каталонця, побачив там 4 молодих базік, що вели запальну суперечку про способи знищення тарганів у середні віки. Старий книгар, знаючи пристрасть Ауреліано до книжок, які перечитав хіба що Беда Вельмишановний, не без батьківського лукавства підбив його виступити арбітром у цій ученій полеміці. Ауреліано миттю пояснив, що таргани
найстародавніша на землі крилата комаха, і вже в Старому Завіті згадується, що їх б'ють капцями, однак проти цих комах усі засоби знищення виявились недієвими. Від посипання бурою з кибочок помідора і аж до борошна з цукром. 1600 відомих науці видів тарганів з давніх давен переслідують вперто і нещадно. За всю свою історію люди не нападали так люто на жодне створіння інше, включаючи самих себе, і сказати правду, потяг знищувати тарганів слід було віднести до таких притаманних людині інстинктів, як розмноження, причому інстинкт таргановбивства непереборніший і виражений набагато чіткіше. Якщо досі тарганам удавалося уникнути повного винищення, то це тільки тому, що вони ховалися по темних кутках і завдяки цьому ставали недосяжними для людини, від народження наділеної страхом перед темрявою, однак при яскравому полуденному світлі вони знов робились уразливими. Отже, єдиний надійний спосіб знищення тарганів і в середні віки, і в наш час, і на віки вічні – це осліплення їх сонячним світлом. Цей сповнений фаталізму та енциклопедичної мудрості виступ дав початок міцній дружбі. Тепер Ауреліано щовечора зустрічався з 4 суперечниками – Альваро, Германом, Альфонсо і Габріелем – першими і останніми друзями в його житті. Для затворника, який жив у створеному книжками світі, ці галасливі зустрічі, що починалися о 6 годині вечора у книгарні і закінчувались у досвіта по борделях, були справдешнім откровенням. Досі йому й на думку не спадало, що література – це найкраща забава, придумана задля того, щоб знущатися з людей, але під час однієї нічної пиятики Альваро переконав його в цьому. Минув певний час, перш ніж Ауреліано зрозумів, що в своїх зухвалих судженнях Альваро наслідував ученого каталонця, для котрого знання не мали ніякої вартості, якщо з їхньою допомогою годі було винайти новий спосіб приготування нуту. Того вечора, коли Ауреліано зробив свою першу наукову доповідь про тарганів, дискусія скінчилася в дівчаток, які торгували собою з голоду, в примарному борделі одного з передмість Макондо. Хазяйкою там була усміхнена святенниця, одержима манією відчиняти і зачиняти двері. Її незмінна поспішка була ніби викликана легковір'ям клієнтів, які сприймали всерйоз те, що існувало тільки в їхній уяві, адже все в цьому будинку було несправжнє. Меблі розпадалися, коли на них сідали, всередині вительбушеної віктроли примостилася на яйцях квочка, в садку цвіли паперові квіти, на стінах висіли календарі, видані ще до появи бананової компанії. А також рамки з літографіями, вирізаними з ніколи не друкованих журналів. Чистісінькою вигадкою були й лякливі шльондри, які збігалися з сусідніх будинків, коли хазяйка сповіщала їх, що прийшли клієнти. Вони заходили, не вітаючись, у сукенках із тканини, де колись років 5 тому були квіточки. Скидали їх із тією ж простодушністю, з якою доти надягали, а в пароксизмі пристрасті вигукували: «Ой, гляньте-но, як обвалюється стеля». Одержавши свій песо і 50 центаво, вони миттю витрачали їх на бутерброди з сиром, який купували у хазяйки, а та більше, ніж будь-коли, розпливалася в усмішці. Адже тільки вона знала, що цей бутерброд так само не справжній. Для Ауреліано, чий світ у той час починався з пергаментів Мелькіадеса і закінчувався ліжком чаклунки, цей примарний бордельчик став радикальними ліками від несміливості. Спочатку він ніяк не міг звершити справу як слід, бо хазяйка мала звичку заходити до кімнати в найвідповідальнішу мить і висловлювати різні зауваження щодо достоїнств головних дійових осіб. Але поступово він так призвичаївся до цих життєвих дрібниць, що однієї ночі, найбезглуздішої з усіх ночей, роздягся в маленькій залі, яка правила за приймальню, і голяка обіг навколо будинку, балансуючи пляшкою з пивом на своєму чоловічому причандалі. Це Ауреліано ввів у моду всілякі витівки, які хазяйка закладу зустрічала своєю звичною посмішкою.
не заперечуючи проти них, але й не вірячи в них. Так було й тоді, коли Герман мало не підпалив будинок, намагаючись довести, що його взагалі не існує. І тоді, коли Альфонсо, скрутивши папузі шию, вкинув його в казанок, де вже закипала куряча юшка. Хоч Ауреліано відчував до кожного зі своїх 4 друзів однакову прихильність і часто думав про них як про одну людину, все-таки Габріель був йому ближчий за всіх. Ця близькість виникла одного вечора, коли Ауреліано випадково завів мову про полковника Ауреліано Буендіа, і Габріель, єдиний з усіх, повірив, що друг каже правду. Навіть хазяйка, яка, звичайно, не втручалася в розмови, з одержимістю затятої пліткарки запевняла, що полковника Ауреліано Буендіа, вона й справді колись чула про нього, вигадав уряд, який шукав приводу, щоб повбивати лібералів. Габріель, навпаки, не брав під сумнів реальності полковника Ауреліано Буендіа, бо той був товаришем по зброї і нерозлучним другом його прадіда, полковника Герінельдо Маркеса. Провали в пам'яті жителів Макондо ставали особливо глибокими, коли заходила мова про розстріл робітників. Тільки-но Ауреліано зачіпав цю тему, як не лише хазяйка, а й люди, старші за неї віком, казали, що розповідь про робітників, оточених військами біля вокзалу, та про поїзд із 200 набитих трупами вагонів – справжнісінька вигадка, і навіть обстоювали висновок, якого дійшло судове слідство, і який увійшов у підручники для початкової школи. Бананової компанії ніколи не існувало. Таким чином, Ауреліано і Габріель були ніби зв'язані спільництвом, яке ґрунтувалося на їхній вірі в реальні факти, не визнані всіма іншими. Ці факти справили величезний вплив на обох друзів, і мов би хвиля прибою, що відступає від берега, потягли їх у давно загиблий світ, від якого не убереглося нічого, крім туги. Габріель спав там, де його заставала година сну. Кілька разів Ауреліано клав товариша в ювелірній майстерні, але той цілісіньку ніч не міг склепити очей. Йому заважали мерці, що аж до світанку тинялися кімнатами. Згодом Ауреліано доручив чаклунці піклуватися про нього, і коли вона була вільна, то пускала Габріеля до своєї кімнатки, доступної кожному охочому, і вела його рахунок, роблячи нігтем рисочки на стіні за дверима, на тому невеличкому просторі, який залишився після запису боргів Ауреліано. Незважаючи на своє безладне життя, 4 друзів, скоряючись на полягання вченого каталонця, намагалися здійснити і дещо довговічне. Лише він зі своїм досвідом колишнього викладача античної літератури і запасами рідкісних книг зміг заохотити їх просидіти цілісіньку ніч, шукаючи 37-му драматичну ситуацію, і це в місті, де ніхто вже не мав ні бажання, ні можливості здобувати знання, що виходили за межі програми початкової школи. Заполонений відкриттям дружби, заворожений чарами світу, який досі через Фернандину бездушність був для нього заповідним, Ауреліано кинув досліджувати пергаменти саме тоді, коли вже починав угадувати сенс зашифрованих віршів із пророцтвами. Та згодом, переконавшись, що часу вистачить на все, навіть від борделів не доведеться відмовлятися, він повернувся до Мелькіадесової кімнати і з новим запалом узявся за пергаменти, твердо поклавши собі не кидати роботу, доки не розгадає шифру до кінця. Гастон усе чекав появи аероплана, і Амаранта Урсула відчула себе такою самотньою, що одного ранку зайшла до кімнати Ауреліано. «Як справи, людожере?» – спитала вона. «Знову засів у своїй печері?» Амаранта Урсула була невідпорна. В якійсь мудрованій сукні і в довгому намисті з хребців риби буркунця, яке вона зробила сама. Пересвідчившись у вірності свого чоловіка, вона спустила його з повідця і, здається, вперше після повернення до Макондо в неї випала вільна хвилина. У Ауреліано не було потреби бачити Амаранту Урсулу. Він і так знав, що вона прийшла. Коли вона сперлася ліктем на робочий стіл, така близька, беззахисна, Ауреліано відчув, як десь у глибині в нього загули всі кістки.
і в розпачі вткнувся в пергаменти. Пересилюючи хвилювання, він гарячково чіплявся за свій голос, який щезав кудись, за життя, яке поривалося залишити його, за пам'ять, яка нараз перетворилася в скам'янілого Поліпа, і почав розповідати Амаранті Урсулі про священне призначення санскриту, про наукові можливості передбачувати майбутнє, що просвічує крізь товщу часу, як ото літері зі зворотного боку паперу, коли дивитися проти світла, про потребу зашифрувати пророцтва, щоб вони не знищили самі себе, і про віки Нострадамуса, і про загибель Кантабрії, що провістив святий Мільян. Невдовзі, не уриваючи своєї лекції і спонукуваний потягом, який дрімав у його серці від дня народження, Ауреліано накрив долонею руку Амаранти Урсули, гадаючи, що ця рішуча дія покладе край його збентеженню. Однак Амаранта Урсула з безневинною ласкою ухопила юнака за палець, як часто робила це в дитинстві, і трималася за нього весь час, поки Ауреліано відповідав на її запитання. Так вони і залишалися, з'єднані холодним, як лід, вказівним пальцем, що не передавав ніяких відчуттів ні в тому, ні в зворотному напрямку. Потім Амаранта Урсула враз отямилася від свого миттєвого заціпеніння і ляснула себе по лобі. «Мурахи!» – вигукнула вона. Вмить забувши про пергаменти, вона поквапилася до дверей своєю танцюючою ходою і звідти послала Ауреліано кінчиками пальців повітряний поцілунок, достоту такий, яким попрощалася зі своїм батьком, коли її виряджали до Брюсселя. «Поясниш мені потім», – сказала Амаранта. «Я геть забула, що сьогодні треба залити вапном мурашники». Вона час від часу навідувалася до нього, коли мала справи в цій частині будинку, і затримувалася в кімнаті на кілька хвилин, поки чоловік далі уважно оглядав небо. Введений в оману такою переміною, Ауреліано знову почав обідати вдома, від чого він відмовився уже в перші місяці після повернення Амаранти Урсули. Гастонові його товариство припало до душі. Під час розмов за столом, які нерідко тривали понад годину, він скаржився Ауреліано на своїх компаньйонів. Мабуть, вони дурять його? Уже давно повідомили, буцімто відправили аероплан морем, а судно все не приходить. І, як запевняє морське агентство, ніколи й не прийде, бо не числиться в корабельних реєстрах портів Карибського моря. Але компаньйони запевняють, ніби відправили аероплан і навіть натякали на те, що це, може, Гастон їх дурить. Взаємна недовіра зробилася нарешті такою глибокою, що фламандець визнав за краще припинити листування і став подумувати, чи не варто йому з'їздити на кілька днів до Брюсселя, з'ясувати все на місці і повернутися назад за аеропланом. Однак його задум пішов нанівець. Щойно Амаранта Урсула підтвердила своє давнє рішення ні в якому разі не виїжджати з Макондо, коли навіть через це доведеться розлучитися з чоловіком. Спершу Ауреліано поділяв думку, яка склалася в Макондо, що Гастон просто дурень на велосипеді, і почував до нього невиразне почуття жалості. Згодом, глибше пізнавши в борделях чоловічу натуру, він почав пояснювати подружню покору фламандця його шаленою пристрастю. Але спізнавши Гастона краще, Ауреліано зауважив суперечність між його справжньою вдачею та показним смиренням і затаїв підозру, що всі вчинки того, навіть чекання аероплана, просто добре розіграний фарс. Тоді він і подумав, що Гастон не такий уже й дурний, як здається, а навпаки, це чоловік великої твердости, надзвичайної хитрости і невичерпного терпіння, який вирішив узяти гору над дружиною, стомивши її своїми вічними поступками, своєю нездатністю сказати бодай раз «ні», своєю вдаваною безмежною покірністю, надавши їй можливість заплутуватись у її ж власному павутинні до того дня, коли їй зрештою стане не сила терпіти далі нудьгу, породжувану ілюзіями, які завжди на похваті, і вона сама запакує валізи, щоб повернутися до Європи. Після цього колишня жалість до фламандця перетворилася в душі Ауреліано на люту ненависть. Гастонів метод видався йому таким підлим і водночас таким дієвим, що він наважився застерегти Амаранту Урсулу. Але та тільки посміялася з його підозріливості,
нічим не показавши перед ним, який важкий тягар кохання, непевності і ревнощів носить вона в своєму серці. Їй не спадало на думку, що ставлення Ауреліано до неї – це щось більше, ніж звичайна братня приязнь. Не спадало аж до того дня, коли, розкриваючи бляшанку консервованих персиків, вона порізала собі пальця, і Ауреліано кинувся висмоктувати її крові з такою жадібністю і відданістю, аж її пройняв дрож. «Ауреліано», – силовано засміялася вона, – «ти надто вже захоплюєшся, із тебе вийшов би непоганий вампір». І тоді Ауреліано прорвало. Безпорадно цілуючи долоню пораненої руки, він розкрив найпотаємніші закутки свого серця, витягши звідти нескінченно довгого, розбухлого черв'яка, страшного паразита, вигодованого його стражданням. Розповів Амаранті Урсулі, як вставав серед ночі і ридав від розпачу та люті, уткнувшись обличчям в інтимні речі її туалету, які вона вішала сушити в купальні. Розповів, з якою тугою благав чаклунку верещати, як кішка, і, хлипаючи, бурмотіти йому на вухо «Гастоне, Гастоне, Гастоне», і з якою спритністю крав флакони з парфумами Амаранти Урсули, щоб відчувати її запах на шиях у дівчат, які продавалися без голоду. Налякана пристрастю його звірянь, Амаранта Урсула один за одним загинала пальці, і її долоня закривалася, ніби скойка устриці, аж поки врешті-решт, позбавлена болю і всякої жалості, поранена рука перетворилася на грудку смарагдів, топазів і твердих, як камінь, нечутливих кісток. «Тварюка!» – ніби виплюнула вона. «Першим же пароплавом я відпливаю до Бельгії». Якось Альваро зайшов до крамниці вченого каталонця, голосно прославляючи свою нову знахідку – зоологічний бордель. Він називався «Золотий хлопчик». Це був велетенський салон просто неба, де гуляло на волі щонайменше 200 водяних бугаїв, відзначаючи час своїм гучним, схожим на бичаче ревіння криком. Довкола танцювального майданчика, в загородах з дротяної сітки, серед велетенських амазонських камелій жили барвисті чаплі. Каймани, повідгодовані, як свині, гримучі змії з 12 брязкальцями і черепаха з позолоченим панциром, що плавала й пірнала в маленькому штучному океані. Був там і білий песик, тихий педераст, який, одначе, виконував обов'язки самця-плідника, за що його й годували. Повітря там мало таку первозданну густину, ніби його щойно винайшли. А прекрасні мулатки, котрі безнадійно чекали в оточенні криваво-червоних квітів і вже давно немодних платівок, були обізнані з усіма хитромудрими способами кохання, які чоловік забув прихопити з собою із земного раю. Першої ж ночі друзі завітали до цієї теплиці ілюзій. І велична мовчазна баба, яка сиділа при вході у сплетеній із ліан гойдалці і брала вхідну плату, відчула, що час обертається по колу. Нагледівши серед 5 новоприбулих, сухорлявого, сумного чоловіка з татарськими вилицями, позначеного віспою самотності, від дня створення світу і на віки вічні. «Ой!» – прошепотіла вона. «Ауреліано!» Перед нею знову постав полковник Ауреліано Буендіа, такий, яким вона побачила його при світлі лампи задовго до всіх війн, задовго до спустошливої для нього слави та розчарувань вигнання. Того далекого ранку, коли він зайшов до її спальні, щоб віддати перший у своєму житті наказ – кохатися з ним. Це була Пілар Тернера. Доживши до 145 літ, вона відмовилася від згубного звичаю вести рахунок своїх років і стала жити у відокремленому, як глуха вуличка, нерухомому часі спогадів, де майбутнє було безпомилково провіщене і установлене раз і назавжди. Осторонь від того хисткого майбутнього, яке ґрунтувалося на ненадійних припущеннях та здогадах карт. Завдяки цій зустрічі Ауреліано здобув притулок у ніжності і співчутливому розумінні доти невідомої йому прапрабаби. Похитуючись у плетеній гойдалці, вона згадувала колишню могуть і падіння роду Буендіа та зрівняну з землею пишноту Макондо. Тим часом Альваро вибухами свого реготу полохав кайманів,
Альфонсо придумував криваву історію про те, як водяні бугаї минулого тижня повиймали очі 4 клієнтам, що поводилися не так, як належить. А Габріель втішався в кімнаті задумливої мулатки, яка брала плату не грошима, а листами до свого нареченого контрабандиста, ув'язненого в тюрмі по той бік Оріноко, тому що прикордонники напоїли його проносним і посадовили на горщик, а він навернув повен горщик лайна з діамантами. Оцей справдешній, непримарний бордель з його по-материнському дбайливою хазяйкою і був саме тим світом, про який Ауреліано мріяв під час свого довготривалого затворництва. Тут йому було так добре, що він і подумати не міг про інший притулок того вечора, коли Амаранта Урсула розбила на друзки його мрії. Він прагнув полегшити душу словами, хотів, щоб хто-небудь послабив вузли, які стягували йому груди, але зміг тільки залитися щедрими, гарячими і підкріплюючими слізьми, уткнувшись обличчям у пелену Пілар Тернере. Перебираючи його волосся кінчиками пальців, вона чекала, поки він заспокоїться. І хоч Ауреліано й не признався, що плаче від кохання, вона одразу впізнала цей найдавніший в історії чоловіка плач. «Ну, годі тобі, малий», – лагідно мовила Пілар Тернера, – «а тепер скажи мені, хто вона?» Тільки но Ауреліано назвав ім'я, як Пілар Тернера засміялася грудним сміхом, отим своїм колишнім, життєрадісним сміхом, який з роками зробився подібний до хрипкого туркотіння голубів. У серці людини з роду Буендіа не могло бути незбагненної для неї таємниці, бо ж карти і гласний досвід показали їй, що історія цієї родини – то ланцюг неминучих повторень, колесо в обертовому русі, яке б крутилося без кінця, коли б не чимраз більший і незворотний знос осі. «Не турбуйся», – всміхнулася Пілар Тернера. «Хоч би де вона зараз була, вона тебе чекає». О 4:45 Амаранта Урсула вийшла з купальні. Ауреліано бачив, як вона пройшла повз його кімнату, загорнувшись у халат, і з рушником, навитим, мов тюрбан на голові. Скрадаючись, похитуючись, ніби п'яний, він подався за нею і прослизнув до подружньої спальні, саме коли Амаранта Урсула розгорнула халат. Вона тут же злякано загорнула його знову і мовчки показала Ауреліану на сусідню кімнату, двері в яку були прочинені, і де, як знав Ауреліано, Гастон писав листа. «Іди геть», – сказала Амаранта Урсула самими тільки губами. Ауреліано всміхнувся, схопив її обома руками за стан, підняв, як вазон з бегоніями, і жбурнув на ліжко горілиці. Одним грубим ривком, перше ніж вона встигла перешкодити йому, він зірвав з неї сорочку, і його очам відкрилася запаморочлива, як безодня, нагота щойно вимитого тіла. А на цьому тілі не було жодної цяточки, жодної волосинки, жодної прихованої родимки, яких би Ауреліано не бачив своєю уявою серед нічного мороку. Амаранта Урсула захищалася цілком щиро, зі спритністю дикої самиці. Звиваючись усім своїм запахущим тілом, гладеньким і гнучким, як у ласки, вона намагалася відбити Ауреліано нирки коліньми і водночас впивалася йому нігтями в обличчя. Проте ні в неї, ні в нього не вирвалося й зітхання, яке відрізнялося від спокійного дихання людини, що споглядає біля відчиненого вікна тихий квітневий вечір. Це була люта боротьба, битва не на життя, а на смерть. Але збоку вона здавалася позбавленою будь-якого завзяття, бо складалася з таких повільних, обережних, урочистих наскоків і ухилянь, що за час, який минав між ними, могли б іще раз пророзцвітати петунії, а Гастон у сусідній кімнаті міг би забути про свої мрії аеронавта. Здавалося, ніби двоє коханців, посварившись, намагаються миритися в глибині прозорої водойми. У розпалі свого запеклого і церемонного опору Амаранта Урсула зміркувала, що їхнє цілковите мовчання неприродне і може збудити підозру чоловіка швидше, ніж шум, якого вони силкувались уникнути. Тоді вона почала сміятися, не розтуляючи уст. Однак боротись не кинула, а захищалась тепер робленими укусами і вивільняла своє тіло не з такою запеклістю, як раніше, аж поки врешті-решт обоє виявили, що вони супротивники і спільники водночас.
Отож оборона перетворилася на звичайнісіньке вдавання, а напади – на пестощі. Потім Амаранта Урсула на якусь мить перестала оборонятися, ніби жартома, немов би готуючись викинути якогось коника, а коли захотіла знову розпочати опір, налякана тим, до чого сама допустила, було вже пізно. Незвичайно могутній струс кинув її на місце, пришпилив до ліжка її тіло, і вся її воля до опору зламалася під натиском нездоланного бажання дізнатися, що то за оранжевий свист, і невидимі кулі чекають її по той бік смерті. Вона ледве встигла простягнути руку, навпомацьки знайти рушник і закусити його зубами, щоб не дати вихопитися пронизливому кошачому вереску, який уже роздирав їй нутрощі. Пілар Тернера вмерла вночі під свято, в гойдалці з ліан, охороняючи вхід до свого раю. Згідно з останньою волею небіжчиці, її поховали не в труні, а просто в гойдалці, яку 8 чоловіків опустили на мотузках у величезну яму, викопану посеред танцювального майданчика. Бліді від плачу, вбрані в чорне мулатки, виконали свої чаклунські обряди і, познімавши з себе сережки, брошки та персні, покидали все у яму. Могилу закрили кам'яною плитою без імені і дат, а поверх плити насипали цілий пагорб із амазонських камелій. Потім мулатки потруїли всіх тварин і птахів, позамуровували двері та вікна цеглою і розбрелися хто куди із своїми дерев'яними скриньками, обклеєними зсередини літографіями, зображеннями святих, кольоровими малюнками з журналів і портретами недовгочасних, недосяжних і фантастичних женихів, які випорожнювалися діамантами, пожирали один одного, мов канібали, або ж були козирними королями, що мандрували морями. Це був кінець. У могилі Пілар Тернери серед ладанок і дріб'язкових коштовностей повій затлівали рештки минулого, що іще збереглися в Макондо після того, як учений каталонець розпродав свою книгарню і, знудившись за справжньою довгою весною, повернувся на берег Середземного моря в рідне село. Ніхто не чекав, що він може поїхати геть. Він з'явився в Макондо в часи процвітання бананової компанії, рятуючись від однієї з незліченних війн. І не надумав нічого практичнішого, ніж відкрити крамницю інкунабул та першодруків різними мовами. Випадкові відвідувачі, забігаючи сюди, щоб збавити час, поки підійде їхня черга йти в будинок навпроти до тлумача снів, гортали ці книжки з деякою осторогою, ніби підібрали їх на завалищі. Півдня каталонець проводив у задушливій кімнатці за книгарнею, списуючи закрутистими літерами аркуші, видерті зі шкільного зошита, але ніхто не міг з певністю сказати, що то він таке пише. На той час, коли з ним заприязнився Ауреліано, старий назбирав уже 2 скрині безладно звалених аркушів, які чимось нагадували Мелькіадесові пергаменти. До свого від'їзду він устиг заповнити й 3-ю скриню, і це надавало підставу думати, що, проживаючи в Макондо, він нічого більше і не робив. Єдиними людьми, з якими він підтримував стосунки, були 4 друзів. Коли вони ще навчалися в школі, каталонець давав їм книжки в заставу, задзиги та паперових зміїв і приохотив хлопців до читання Сенеки і Овідія. З класиками він поводився просто, без церемоній, немов би колись жив з ними в одній кімнаті і знав про них багато чого такого, що, здавалося, не могло бути нікому відоме. Наприклад, що святий Августин носив під чернечою рясою вовняну безрукавку, яку не знімав 14 років, а чорнокнижник Арнальдо де Віланова ще в дитинстві став імпотентом, бо його вкусив скорпіон. Палка любов каталонця до друкованого слова була смішчю глибокої поваги і панібратської нешанобливості. Ця двоїстість виявлялася навіть у його ставленні до власних рукописів. Альфонсо, який спеціально вивчив каталонську мову, маючи намір перекласти їх іспанською, одного разу поклав пачку аркушів до кишені. Його кишені були завжди напхані і вирізками з газет, і посібниками з незвичайних професій.
А тоді якоїсь ночі загубив аркуші в борделі у дівчат, що торгували собою з голоду. Коли вчений каталонець довідався про це, то замість чинити скандал, як того боявся Альфонсо, зауважив, хапаючись за боки від сміху, що це цілком природна доля літератури. Але в той же час їм не вдалося відговорити старого вести з собою до рідного села 3 скрині з рукописами. Залізничних контролерів, що вимагали здати скриню в багаж, він виявив ще карфагенською лайкою. І не заспокоївся доти, доки йому не дозволили залишити їх у пасажирському вагоні. В той день, коли люди почнуть самі їздити в першому класі, а книжки возитимуть у товарних вагонах, настане кінець світу, заявив він, і аж до від'їзду не мовив більше ані слова. Збирання зайняло цілий тиждень. Це був чорний тиждень для вченого каталонця, бо в міру того, як наближалася година від'їзду, настрій старого чим далі гіршав. Він раз у раз забував, що мав зробити. А речі, які він клав в одному місці, несподівано опинялися в зовсім іншому, переміщені тими самими домовиками, котрі колись мучили Фернанду. Падлюки, лаявся він, срав я на 27-й пункт Лондонського синоду. Герман і Ауреліано взяли старого під опіку. Ходили коло нього, як коло дитини. Розіклали по кишенях проїзні квитки та міграційні папери. Позастібали кишені шпильками і склали докладний перелік, що він має робити від виїзду з Макондо і аж до того, як зійде в Барселоні. Та незважаючи на це, каталонець усе ж примудрився, сам того не помітивши, викинути на смітник штани з половиною всіх своїх грошей. Напередодні від'їзду, коли скрині було вже забито, а пожитки запаковано в ту саму валізу, з якої він з'явився в Макондо, старий примружив свої повіки, схожі на стулки черепашки, відтак жестом до блюзнірства, схожим на благословення, простяг руку до безладних куп тих книжок, які допомогли йому пережити розлуки з батьківщиною, і сказав своїм друзям: «А це лайно я залишу тут». Через 3 місяці хлопці одержали великий конверт, а в ньому 29 листів і 50 фотокарток, що назбиралися за дозвільний час у відкритому морі. Хоча дат каталонець не ставив, однак легко було зрозуміти послідовність, у якій він писав ці послання. В-перших, він властивим йому гумором повідомляв про злигодні подорожі, про те, що відчуває велике бажання викинути за борт суперкарго, який спершу не дозволяв йому поставити скрині в каюту, про приголомшливу дурість однієї сеньори, яка жахається числа 13, не через забобон, а тому, що воно видається їй незавершеним, і про заклад, який він виграв за першою вечерею, визначивши, що вода на борту судна має смак джерел Леріди, бо відгонить нічним запахом буряків з довколишніх полів. Однак у міру того, як минали дні, життя на кораблі цікавило його все менше і менше, а кожен спогад про події у Макондо, навіть зовсім недавні й буденні, викликав тугу, і що далі відпливало судно, то більше суму навіювала йому пам'ять. Цей процес поглиблення туги за минулим був помітний і на фото. На перших знімках він виглядав щасливим у своїй інвалідській сорочці і зі своєю сніжно-білою чуприною на тлі Карибського моря, вкритого, як це звичайно буває в жовтні, баранцями. На останніх він тепер уже в темному пальті і шовковому кашне, блідий, з непритомним виглядом, стояв посеред палуби безіменного корабля з нічних кошмарів, що блукає осінніми океанами. На його листи відповідали Герман і Ауреліано. Перші місяці він писав так часто, аж друзям здавалося, ніби він зовсім поряд, ближче, ніж коли жив у Макондо, і жорстокі страждання, викликані його від'їздом, потроху стихли. Спочатку він повідомляв, що все як завжди, що в його рідному домі й досі збереглася рожева морська мушля, що у копченого оселедця, покладеного на шматок м'якушки, той самий смак, а сільські джерела й далі духмяніють вечорами. Перед друзями знову лежали аркуші зі шкільного зошита, в суціль списані фіолетовими карлючками. Кожному з юнаків адресувався окремий аркуш.
Та згодом, хоча сам каталонець і не помічав цього, листи, сповнені бадьорості людини, яка одужує, перетворювались на пастирські послання розчарованого. Зимовими вечорами, поки в каміні закипав казанок із супом, старий тужив за теплом своєї кімнатки біля книгарні, за сонцем, яке дзвенить у запорошеному листі мигдалевих дерев, за паровозним свистком, що вривається в сплячку сієсти. Так само, як у Макондо, тужив за казанком із супом у каміні, за вигуками вуличного торговця кавовими зернами та за перелітними весняними жайворонками. Геть замучений цими двома ностальгіями, які відбивалися одна в одній, мов двоє поставлених одне проти одного дзеркал, він утратив своє чудове чуття нереального і врешті-решт порадив друзям виїхати геть із Макондо, забути все, чого він їх навчав про світ і людське серце, плюнути на Горація і будь-де, куди б вони потрапили, завжди пам'ятати, що минуле – брехня, що для пам'яті немає доріг назад, що кожна минула весна безповоротна, і що найнестямніше і найстійкіше кохання всього тільки перебіжне почуття. Альваро перший послухався поради покинути Макондо. Він продав усе, навіть ягуара, що сидів на цепу у дворі його будинку, лякаючи перехожих, і купив собі вічного квитка на поїзд, який не мав станції призначення. У рябих від знаків оклику поштових листівках, відправлених із проміжних зупинок, Альваро описував миттєві картини, що миготіли за вікном. Здавалося, ніби він розривав на дрібні клапті і жбурляв у порожнечу забуття довженну поему скороминущості. Примарних негрів на бавовняних плантаціях Луїзіани, крилатих коней на синій траві Кентуккі, коханців греків, осяяних призахідним сонцем Арізони, дівчину в червоному светрі, яка малювала аквареллю місцевість біля озера Мічиган і помахала Альваро пензликами. У цьому вітанні було не прощання, а надія, адже дівчина не знала, що перед нею поїзд, який не повернеться. Поїхали потім Альфонсо і Герман, поїхали в суботу, наміряючись повернутися в понеділок, і більше про них ніхто нічого не чув. Через рік після від'їзду вченого каталонця в Макондо зостався тільки Габріель. Перебуваючи в нерішучості, він і далі користувався небезпечною благодійністю чаклунки і відповідав на запитання конкурсу, влаштованого одним французьким журналом. Першою премією в тому конкурсі була подорож до Парижа. Ауреліано, передплатник цього журналу, допомагав Габріелеві заповнювати бланки з запитаннями. Іноді він робив це у себе вдома, але найчастіше серед фаянсових слоїків, у насиченому запахами валеріани повітрі єдиної, ще вцілілої в Макондо аптеки, де жила Мерседес, таємна Габріелева наречена. Одна тільки ця аптека й залишилася в Макондо від минулого, руйнування якого все ніяк не закінчувалося. Бо минуле руйнувалося без кінця, поглинаючи само себе, готове щомиті скінчитися, але так ніколи і не закінчуючи закінчуватись. Місто дійшло до таких меж запустіння, що коли Габріель, здобувши перемогу на конкурсі, зібрався їхати до Парижа з 2 змінами білизни, парою черевиків і повним виданням Рабле, йому довелося помахати машиністові рукою, щоб той зупинив поїзд біля станції Макондо. Стара вулиця Турків на цей час обернулася в покинутий закуток, де останні араби спокійно дожидали смерти. І далі, за тисячолітнім звичаєм, сидячи в дверях своїх крамничок, хоча останній ярд саржі було продано вже багато років тому, і на похмурих вітринах позоставалися тільки безголові манекени. Там, де було містечко бананової компанії, про нього, можливо, намагалися розповідати вечорами своїм онукам Патріція Браун, живучи в краю расової нетерпимості і маринованих огірків у місті Пратвілі, штат Алабама, лежала тепер поросла травою рівнина. Старий священник, який заступив падре Анхеля і чийого імені ніхто навіть не питав, чекав милосердя Божого, валяючись у гамаку, мучачись від подагри та безсоння, породженого сумнівами, а тим часом поряд з ним
ящірки й пацюки сперечалися між собою за право володіти храмом. У цьому покинутому навіть птахами Макондо, де від постійної спекоти і пилу було важко дихати, Ауреліано та Амаранта Урсула ув'язнені самотністю, коханням і самотністю кохання в будинку, де шум, щинюваний рудими мурахами, не давав склепити очей, були єдиними щасливими людьми і найщасливішими істотами на землі. Гастон повернувся до Брюсселя. Йому набридло чекати аероплана, і одного чудового дня він запакував у валізу потрібні речі та всю свою кореспонденцію і від'їхав із Макондо з наміром вернутися повітряним шляхом ще до того, як його пільгові ліцензії буде передано спільці німецьких авіаторів, що подали властям провінції ще грандіозніший проект, ніж його власний. Після першого вечора їхнього кохання Ауреліано і Амаранта Урсула стали користуватися нечастими від'їздами Гастона. Але під час цих зустрічей, пронизаних подихом небезпеки і майже завжди уриваних несподіваними поверненнями чоловіка, їм доводилося приборкувати свої пориви. Тепер, зоставшися самі, коханці віддалися безумові довго угамованого почуття. Це була нерозсудна, згубна пристрасть, яка тримала їх у стані постійного збудження і примушувала здригатися від жаху Фернандині кістки в могилі. Кошачі верески Амаранти Урсули та її стогони лунали і о 2-й годині дня за обіднім столом, і о 2-й годині ночі в комірчині. Мені найприкріше те, сміялася вона, що ми згаяли марно стільки часу. Вона бачила, як мурахи спустошують сад, тамуючи свій доісторичний голод дерев'яними частинами будинку. Бачила, як їхня жива лава знову розливається по галереї, але геть задурманена пристрастю, Амаранта Урсула заходилася винищувати їх тільки після того, як вони з'явилися в її спальні. Ауреліано забув про пергаменти, зовсім не виходив з дому і тільки зрідка відповідав на листи вченого каталонця. Коханці втратили чуття реальності, поняття про час, вибилися з ритму повсякденних звичок. Позачиняли двері та вікна і, щоб не втрачати зайвих хвилин на роздягання, стали ходити по будинку в тому вигляді, в якому завжди мріяла ходити Ремедіос Прекрасна. Вони валялися голяка в калюжах у дворі і якось раз були мало не захлинулися, кохаючись в басейні. За короткий час вони завдали будинку більше руйнації, ніж мурахи. Поламали меблі у вітальні, порвали гамак, що стійко витримував невеселі похідні любощі полковника Ауреліано Буендіа, порозпорювали матраци і повивертали їхній вміст на підлогу, щоб задихатись у ватяних завірюхах. Хоч Ауреліано був такий же завзятий коханець, як і його відсутній суперник, однак у цьому катастрофічному раю командувала Амаранта Урсула з властивими їй талантом до нерозважних витівок і невситимістю почуттів. Вона немов би зосередила на коханні всю оту невтримну енергію, яку її пра-пра-баба віддавала виготовленню льодяникових звірят. Поки Амаранта Урсула співала від задоволення і умирала з осміху, тішачися своїми власними вигадками, Ауреліано робився чимраз замисленішим і мовчазнішим, бо його кохання було занурене само в себе, спопиляюче. Проте обоє досягли таких висот у мистецтві кохання, що коли вичерпувався їхній пристрасний запал, вони брали і від утоми все, що могли. Віддавшись поганському обожненню своїх тіл, вони відкрили, що у кохання в хвилину пересичення набагато більше невикористаних можливостей, ніж у хвилини бажання. Поки Ауреліано втирав яєчний білок у тверді соски Амаранти Урсули або змащував кокосовою олією її пружні стегна і вкритий пушком живіт, вона гралася, мов лялькою, його могутнім побратимом, малюючи на голівці губною помадою круглі блазенські оченята, а лівцем для брів вуса, як у турка. Пов'язала йому краваточки з атласних стрічок, приміряла капелюшки зі срібного паперу. Якоїсь ночі вони вимазалися з голови до ніг персиковим сиропом, а тоді
облизували одне одного, як собаки, і кохались, мов навіжені на підлозі в галереї, поки їх не розбудив потік хижих мурах, котрі вже були замірилися зжерти їх живцем. У хвилини просвітлення Амаранта Урсула відповідала на Гастонові листи. Чоловік здавався їй чужим і далеким, вона й уявити собі не могла, що він скоро може повернутися. В одному з перших листів він повідомив таке. Компаньйони справді вислали йому аероплан, але морське агентство в Брюсселі помилково відправило його в Танганьїку, де його передали племені Маконте. Ця плутанина спричинилася до безлічі ускладнень, і щоб визволити аероплан, потрібно було кілька років. Тимто Амаранта Урсула відкинула можливість вчасного повернення чоловіка. Щодо Ауреліано, то його з зовнішнім світом зв'язували тільки листи каталонця та ще повідомлення, яке він одержував від Габріеля через мовчазну господиню аптеки Мерседес. Спочатку це був реальний зв'язок. Щоб залишитися в Парижі, Габріель замість квитка назад вирішив узяти гроші і тепер продавав старі газети і порожні пляшки, що їх викидали покоївки одного похмурого готелю на вулиці Дофіна. У той час Ауреліано легко міг уявити собі друга. Він ходить у светрі з високим коміром, скидаючи його тільки навесні, коли закохані парочки заповнюють тераси Монпарнасу. І щоб обдурити голод, спить вдень, а вночі пише в пропахлій вареною цвітною капустою кімнатці, де скінчив своє життя Рокамадур. Однак вісті про Габріеля ставали такими туманними, а листи вченого каталонця такими нечастими й сумними, що Ауреліано звик думати про Габріеля і про старого так само, як Амаранта Урсула думала про свого чоловіка. Тож коханці опинилися в безлюдному світі, де єдиною повсякденною і вічною реальністю було кохання. Зненацька в оте царство щасливої несвідомості, як гарматний постріл, вдерлася звістка від Гастона про те, що він невдовзі має повернутися. Ауреліано і Амаранта Урсула розплющили очі, обстежили свої душі, подивилися одне одному в обличчя, поклавши руку на серце, і зрозуміли. Вони стали таким єдиним цілим, що воліють за краще вмерти, ніж розлучитися. Тоді Амаранта Урсула написала чоловікові листа, повного суперечливої правди. Вона запевняла Гастона в своєму коханні і бажанні знову побачити його, а потім, називаючи це фатальним накресленням долі, визнавала, що не може жити без Ауреліано. Всупереч їхнім побоюванням, Гастон відповів спокійним, майже батьківським листом, де аж 2 аркуші було присвячено осторогам проти зрадливої пристрасті. Лист закінчувався недвозначними побажаннями, щоб вони були такі щасливі, як був він сам під час свого короткого подружнього життя. Гастонова поведінка стала цілковитою несподіванкою для Амаранти Урсули. Вона вирішила, що сама дала чоловікові бажаний привід кинути її на призволяще, і відчула себе приниженою. Через півроку вона розсердилася ще дужче. Коли Гастон написав їй з Леопольдвілля, де йому нарешті вдалося повернути свій аероплан, листа, в якому не було нічого, крім прохання, вислати його велосипед, бо, мовляв, це єдина дорога для нього річ з усього залишеного ним у Макондо. Ауреліано терпляче втішав роздратовану Амаранту Урсулу, намагаючись показати їй, що він може бути добрим чоловіком не тільки в щасті, але й в біді. Буденні турботи, що лягли на них після того, як скінчилися Гастонові гроші, зв'язали їх почуттям товариськості. В ньому не було сліпучої, всепоглинаючої пристрасти, однак воно давало їм змогу кохати одне одного і тішитися щастям так само, як у розпал бурхливих насолод. На той час, коли вмерла Пілар Тернера, вони вже чекали дитини. Поки тривала вагітність, Амаранта Урсула пробувала налагодити виробництво намиста з риб'ячих хребців, але не знайшла на них покупців, крім Мерседес, що купила понад 10. Уперше за все своє життя Ауреліано зрозумів, що його здібність до мов, енциклопедичні знання, рідкісний дар згадувати різні подробиці про нібито зовсім невідомі йому далекі події
і місця так само непотрібні, як і скринька з родинними коштовностями його дружини, вартість яких у ту пору дорівнювала, мабуть, усім разом узятим запасам грошей останніх жителів Макондо. Подружжя існувало якимсь дивом. Амаранта Урсула не втратила ні свого гарного настрою, ні таланту до любовних витівок, але виробила в собі звичку сидіти в галереї після їжі, немовби під час якоїсь дивної сієсти, безсонної і сповненої мрій. Ауреліано теж був поряд з нею. Інколи вони сиділи отак одне проти одного аж до смерку, дивились одне одному в вічі, відпочивали, і у цій блаженній бездіяльності їхнє кохання було таке ж палке, як раніше в шаленстві. Невпевненість у майбутньому повернула їхні серця до минулого. Вони згадували себе у втраченому раї безнастанного дощу, як вони чалапали по калюжах у дворі, вбивали ящерок і вішали на Урсулу, як гралися, ніби ховаючи її живцем. І ці спогади відкривали їм істину, що завжди, відколи пам'ятали себе, вони були щасливі вдвох. Амаранта Урсула згадала той вечір, коли вона зайшла до ювелірної майстерні, і Фернанда сказала їй, що маленький Ауреліано – нічия дитина. Його знайшли в кошику, який плив річкою. Хоча це пояснення видавалось їм не дуже вірогідним, вони не мали відомостей, щоб замінити його іншим, правдоподібнішим. Обговоривши всі можливості, вони залишилися впевнені в одному – Фернанда не могла бути матір'ю Ауреліано. Амаранта Урсула схилялася до думки, що він – син Петри Котес, але про батькову наложницю вона пам'ятала тільки різні бридкі плітки. Отож таке припущення викликало гримасу огиди в їхніх душах. Мордований впевненістю, що він доводиться братом своїй дружині, Ауреліано зробив вилазку до оселі священника, щоб пошукати у відвологих, переточених міллю архівах який-небудь вірогідний слід свого походження. У найдавнішому з виявлених ним метричних записів мовилося про Амаранту Буендіа, хрещену в отрочному віці падре Никанором Рейною, в ті часи, коли він намагався довести існування Бога за допомогою фокусу з шоколадом. У якусь мить в Ауреліано зринула надія, що, можливо, він – один із 17 Ауреліано, записи про хрещення яких простежувались у 4 томах. Але дати виявилися надто давніми, як на його вік. Побачивши, що Ауреліано, блукаючи в лабіринтах крові, дрижить від хвилювання, замучений подагрою священник, котрий спостерігав за ним зі свого гамака, співчутливо спитав, як його звуть. «Я Ауреліано Буендіа». «Тоді не муч себе даремно», – переконано вигукнув священник. Багато років тому тут була вулиця з такою назвою, а в той час люди мали звичай давати дітям імена за назвами вулиць. Ауреліано весь затрусився від злості. «А, – мовив він, – то ви також не вірите». «У що?» «У те, що полковник Ауреліано Буендіа розпочав 32 громадянські війни і всі їх програв», – відповів Ауреліано. «У те, що війська оточили і розстріляли 3000 робітників, а потім вивезли трупи в поїзді з 200 вагонів і поскидали в море». Священник зміряв його жалісливим поглядом. «Ой, сину мій», – зітхнув він, – «з мене було б досить і віри в те, що ми з тобою існуємо нині». Тож Ауреліано і Амаранта прийняли версію про кошик не тому, що переконалися в її правдивості, а тому, що вона, ця версія, рятувала їх від болісних страхів. У міру того, як розвивалася вагітність, вони чим далі більше оберталися на єдину істоту, чим далі міцніше вживалися в самотність у цьому будинку, якому бракувало тільки останнього подмуху вітру, щоб завалитися. Тепер вони обмежили себе лише найнеобхіднішим простором, що починався в Фернандиній спальні, де перед ними вже мріли радощі осілого кохання, і захоплював частину галереї, де Амаранта Урсула плела капці і чепчики для немовляти, а Ауреліано писав свої нечасті листи до вченого каталонця. Решта будинку здалася під упертим натиском руйнівних сил.
Ювелірна майстерня, Мелькіадесова кімната, безмовне первісне царство Санта-Софія-де-ля-П'єдад були поховані в глибині будинку, мов у тій дрімучій сельві, проникнути в яку нікому не вистачало сміливості. Взяті в облогу невситимою природою, Ауреліано з Амарантою Урсулою і далі доглядали материнку та бегонії, захищаючи свій маленький світ демаркаційними лініями з негашеного вапна, ставлячи останні редути у війні людини з мурахами, яка ведеться з давніх давен. Через відросле, недоглянуте волосся, темні плями на обличчі, набріки на ногах, через те, що вагітність спотворила античні форми її ніжного, гнучкого, мов ласки тіла, Амаранта Урсула, хоч і не здавалася вже такою юною, як того дня, коли повернулася додому з бранцем чоловіком і кліткою повною канарок, які не виправдали її надій, але все ще зберігала давню бадьорість духу. Казна, що сміялася вона, хто б міг подумати, що ми й справді зрештою житимемо, як людожери. Остання ниточка, яка зв'язувала їх зі світом, перервалася на 6-й місяць вагітності, коли, одержавши листа, вони зрозуміли, що він не від ученого каталонця. Листа було відправлено з Барселони, але адресу на конверті написано синім чорнилом і чітким почерком офіційних сповіщень. Лист мав безневинний, невиразний вигляд, мов піднесений ворогом подарунок. Ауреліано вихопив його з рук Амаранти Урсули, яка збиралася розпечатати конверт. «Його не слід читати», – сказав він. «Не хочу знати, що там написано». Як він і передчував, учений каталонець перестав писати. Лист від чужих людей, якого ніхто так і не прочитав, лежав на тій самій полиці, де Фернанда забула колись свою обручку. Лежав залишений Молі на з'їдь, і його звільно поглинало зсередини полум'я лихої звістки. А тим часом самотнє подружжя пливло проти течії часу, що ніс із собою кінець життя. Згубного, непоправного часу, який витрачав сам себе на марні спроби понести закоханих у пустелю розчарування і забуття. Усвідомлюючи цю небезпеку, Ауреліано і Амаранта Урсула всі останні місяці жили, тримаючи одне одного за руку, доношуючи у відданому коханні сина, зачатого в безумі пристрасти. Вночі, коли вони лежали, обійнявшись у ліжку, їм не були страшні ні шум, щинюваний мурахами при місячному світлі, ні тріпотіння молі, ні добре чутний і безперервний шелест бур'яну, що розростався по сусідніх кімнатах. Часто їх будила метушня, щинювана померлими. Вони чули, як Урсула воює із законами створіння, щоб зберегти свій рід, як Хосе Аркадіо Буендіа шукає безплідну істину великих відкриттів, як Фернанда читає молитви, як розчарування, війни і золоті рибки доводять полковника Ауреліано Буендіа до тваринного стану, як Ауреліано II гине від самотності в розпалі веселих гулянок, і зрозуміли, що невідступні людські пристрасті беруть гору над смертю, і знову відчули себе щасливими, упевнившись, що кохатимуть одне одного і тоді, коли стануть привидами. І ще довго по тому, як інші види майбутніх живих істот відвоюють у комах той жалюгідний рай, який комахи невдовзі відвоюють у людей. Однієї неділі, о 6 годині вечора, Амаранта Урсула відчула пологові перейми. Усміхнена звідниця, як акушерка дівчаток, що торгували собою з голоду, поклала її на обідній стіл, сіла їй верхи на живіт і, гицаючи в дикому чвалі, мучила породіллю доти, доки її крики не заступив плач пригарного немовляти хлопчика. Крізь сльози, що затуманювали її зір, Амаранта Урсула побачила, що це справжній Буендіа, свавільний, як і ті, хто носив ім'я Хосе Аркадіо, але з відкритими і ясновидющими очима тих, кого називали Ауреліано. Вона подумала, що йому наперед визначено наново започаткувати рід, очистити його від згубних пороків і тавра самотності,
бо ж він єдиний з усіх Буендіа, народжених протягом сторіччя, який був зачатий у коханні. «Справжній людожер», – сказала Амаранта Урсула, – «ми назвемо його Родріго». «Ні», – заперечив її чоловік, – «ми назвемо його Ауреліано, і він виграє 32 війни». Обрізавши немовляті пуповину, повитуха заходилася стирати ганчіркою синій наліт, що вкривав усе його тільце. Ауреліано присвічував їй лампою. Тільки коли дитину перевернули на живіт, вони спостерегли у неї щось таке, чого немає у решти людей, і нахилились подивитися. То був свинячий хвостик. Ауреліано і Амаранта Урсула не стривожилися. Вони не знали про подібний випадок у роду Буендіа і не пам'ятали страшних урсулиних пересторог, а повитуха заспокоїла їх остаточно, заявивши, що непотрібний хвіст, напевне, можна буде відрізати, як тільки в хлопчика повипадають молочні зуби. А потім уже не було часу думати про це, бо в Амаранти Урсули почалася кровотеча. Кров била струменем, і вони ніяк не могли зупинити її. Породіллі прикладали павутиння і попіл, але це було однаково, що пальцем затикати фонтан. Попервах Амаранта силкувалася не занепадати духом. Брала переляканого Ауреліану за руку і благала не журитися, адже, мовляв, такі, як вона, не створені для того, щоб умирати на самохідь, і сміялася, дивлячись на старання повитухи. Але в міру того, як надії залишали Ауреліану, вона ніби темнішала, неначе з неї виходило світло, і урешті поринала в глибокий сон. У понеділок на світанку в будинок привели жінку, яка почала читати біля ліжка молитви, що спиняють кров і безвідмовно діють на людей і тварин. Але гаряча кров Амаранти Урсули була нечутлива до будь-яких хитромудрощів, що не мають стосунку до кохання. Ввечері, коли минуло 24 години, які були сповнені розпачу, вони побачили, що Амаранта Урсула мертва. Кривавий струмок перестав текти сам по собі. Профіль нещасної загострився, вираз муки розчинився в розлитому по обличчю алебастровому сяєві. На устах знову з'явилася усмішка. І тільки тоді Ауреліано усвідомив, як він любить своїх друзів, як потребує їх, і як багато віддав би за те, щоб знову опинитися в цю мить поряд з ними. Він поклав дитя в кошик, який наготувала мати, закрив обличчя небіжчиці ковдрою і пішов блукати безлюдним містом у пошуках стежки, яка вела б у минуле. Постукав до аптеки, де давно вже не був, і виявив на її місці столярну майстерню. Стара жінка з лампою в руці, що відчинила йому двері, поставилася до нього зі співчуттям і запевнила, що тут ніколи не було аптеки, і вона зроду не бачила жінки з гарною шиєю і сонними очима на ім'я Мерседес. Він поплакав, притулившись лобом до дверей колишньої книгарні вченого каталонця, усвідомлюючи, що віддає запізнілу данину тій смерті, яку не оплакав своєчасно, бо не бажав порушити чари кохання. Він розбив собі кулака об стіни золотого хлопчика, кличучи Пілар Тернеру і не звертаючи ніякої уваги на променисті оранжеві диски, які літали в небі, і за якими він стільки разів стежив із дитячим захватом у святкові ночі з подвір'я, де жили водяні бугаї. В останньому вцілілому салоні занедбаного кварталу будинків розпусти ансамбль акордеоністів грав пісні Рафаеля Ескалони, племінника єпископа і спадкоємця таємниць Франциско Людини. Хазяїн салону, у якого одна рука була всохла, ніби обгоріла, бо він посмів підняти її на свою матір, запропонував Ауреліано випити з ним пляшку горілки. Ауреліано запросив його на другу пляшку. Хазяїн салону розповів, що сталося з його рукою. Ауреліано повідав про нещастя, яке сталося з його серцем, висохлим, ніби обгорілим, бо він насмілився покохати свою сестру. Зрештою, обидва залилися слізьми, і Ауреліано відчув, що біль на хвилю відпустив його.
Але знову, опинившись у самоті при світлі останнього в історії Макондо світанку, він став посеред площі, розкинув руки, готовий розбудити цілий світ, і вигукнув із самісінької глибини своєї душі: «Усі друзі, сучі діти!» Чаклунка витягла його з калюжі сліз та блювотиння. Завела до своєї кімнати, почистила, примусила випити чашку бульйону. Гадаючи, що це може його втішити, перекреслила вуглинкою рахунок за незліченні любощі, який він досі ще не оплатив, і навмисно стала згадувати найбільші свої жалі і найболючіші болі, аби тільки не залишати Ауреліано плакати в самотині. На світанку, після короткого і важкого сну, Ауреліано очумався. Боліла голова. Він розплющив очі і згадав про дитину. У кошику немовляти не було. На мить у душі Ауреліано сяйнула радість. Він подумав, що Амаранта Урсула пробудилася зі смерті і зайнялася сином. Але вона лежала під ковдрою, мов кам'яна скеля. Ауреліано пригадав собі, що коли він повернувся додому, двері до спальні стояли відчинені. Він перейшов галерею, наповнену ранковими ароматами материнки, і ступив до їдальні, де досі не були прибрані сліди пологів. Великий казан, закривавлені простирадла, черепки з попелом і перекручена пуповина немовляти посередині розстеленої на столі пелюшки, поряд із ножицями та шнуром. Ауреліано подумав, що повитуха, мабуть, повернулася вночі по дитину, і це припущення дало йому паузу, потрібну, щоб зібрати докупи думки. Він упав у гойдалку, ту саму, в яку колись під час уроків вишивання сідала Ребека. Сидячи в ній, Амаранта грала в шашки з полковником Герінельдо Маркесом, а Амаранта Урсула шила придане для дитини. І в цю мить раптового прозріння він зрозумів, що його душі не сила витримати тягар такого велетенського минулого. Зранений смертоносними списами своєї власної і чужої туги, він здивовано дивився на зухвале павутиння, яке пооплутувало мертві трояндові кущі, на бур'яни, що вперто пнулися звідусіль, на спокійне повітря ясного лютневого ранку. І тоді він побачив дитину, зморщену, поїдену оболонку, яку мурахи, зібравшись із усього світу, старанно волокли до своїх нір вимощеною камінням стежкою саду. Ауреліано ніби закляк, але не від подиву і жаху, а тому, що в цю надприродну мить йому відкрилися останні ключі Мелькіадесових шифрів, і він побачив епіграф до пергаментів, доведений до повного узгодження з часом і простором людського світу. Першого в роду буде прив'язано до дерева, а останнього з'їдять мурахи. Ще ніколи в своєму житті не діяв Ауреліано розсудливіше, ніж того ранку. Він забув про своїх мертвих і скорботу за своїми мертвими, і знову позабивав усі двері та вікна Фернандиними дерев'яними хрестами, щоб йому не заважала жодна мирська спокуса. Тепер Ауреліано знав, що в Мелькіадесових пергаментах написана і його доля. Він знайшов їх цілими і непошкодженими серед доісторичної рослинності, паруючих калюж і світляних комах, які знищили в цій кімнаті будь-який слід перебування людей на землі. Він не зміг побороти нетерпіння і замість винести пергаменти на світло заходився тут же навстоячки розшифровувати їх у голос, і то без жодних зусиль, так, ніби їх писано іспанською, і він читає їх при сліпучо яскравому полудневому світлі. То була історія родини Буендіа, викладена Мелькіадесом в усіх її найбуденніших подробицях з передбаченням на 100 років наперед. Циган писав санскритом, своєю рідною мовою, і позашифровував парні вірші особистим шифром імператора Августа, а не парні військовими шифрами лакедемемнян.
Остання Мелкіадесова пересторога, яку Авреліано вже був почав розгадувати, коли дозволив коханню до Амаранти Урсули збентежити себе, полягала в тому, що циган розташовував події не в звичайному, заведеному у людей часі, а зосередив усю кількість щоденних епізодів за ціле сторіччя таким чином, що вони всі співіснували в одній однісінькій миті. Зачарований своїм відкриттям, Ауреліано голосно прочитав поспіль оті покладені на музику енцикліки, які Мелкіадес намагався колись читати Аркадіо. Насправді це були пророкування розстрілу Аркадіо. Далі він виявив пророцтво про народження найпрекраснішої жінки на землі, жінки, що повинна знестися на небо душею і тілом, і дізнався про появу на світ двох близнюків, які народилися після смерті їхнього батька, і не зуміли розшифрувати пергаменти не тільки через нездібність і непосидючість, а й через те, що їхні спроби були передчасні. Палаючи бажанням дізнатися про своє власне походження, Ауреліано пропустив кілька сторінок. У цю мить повіяв вітер, слабенький вітрець, що тільки схоплювався, наповнений голосами минулого, шепотом старої Герані і розчарованими зітханнями, які перебдували неперебутній тузі. Ауреліано не помітив його, бо саме в цю хвилину виявив перші ознаки власного єства у свого хтивого діда, що дозволив легкодумству завести себе в пустелю міражів на пошуки вродливої жінки, якій він не дасть щастя. Ауреліано впізнав його, пішов далі таємними стежками свого роду і наткнувся на ту мить, коли його було зачато серед скорпіонів і жовтих метеликів у напівмороці купальні, де якийсь робітник удовольняв свою хітість з жінкою, що віддалася йому на знак непокори та бунту. Ауреліано так поринув у справу, що не помітив, як другий порив вітру, могутній, мов циклон, позривав із завіс двері й вікна, зніс дах зі східної галереї і розвернув фундамент. Лише тоді Ауреліано довідався, що Амаранта Урсула доводилась йому не сестрою, а тіткою, і що Френсіс Дрейк узяв у облогу Ріоачу тільки для того, щоб вони змогли шукати одне одного в найзаплутаніших лабіринтах крові доти, доки не спородять міфічного звіра, якому судилося покласти край їхньому роду. Макондо вже перетворилося на могутній смерч із пилу та сміття, закручуваний люттю біблійного урагану, коли Ауреліано пропустив іще 11 сторінок, щоб не гаяти часу на добре відомі йому події, і почав розуміти ту мить, яка стосувалася його самого, пророкуючи собі самому, розшифровуючи для себе останню сторінку пергаментів так, ніби дивився в дзеркало, що промовляє. Він знову перескочив через кілька сторінок, щоб завбачити пророцтва і з'ясувати дату та обставини своєї смерти. Проте, не дійшовши до останнього вірша, зрозумів, що вже ніколи не покине цієї кімнати, бо згідно з пророцтвом пергаментів, місто дзеркал та міражів, або видив, буде зметене з лиця землі ураганом і стерте з людської пам'яті саме в ту мить, коли Ауреліано Бабілонія скінчить розшифровувати пергаменти, і що все написане в них завжди було і буде неповторним, бо родам людським, засудженим на 100 років самотності, не призначено з'являтися на землі вдруге.